декабрьнен дорты автанын ортасы эфирде заман студияда сізлер үшін Эльвина Сидулаева чалыша. Русия ресми дәрежеде терроризмнен ұғраша Украина тыш ішлер назирі Вадим Пристайко НАТО саммитінде более бір биянатта болынды. Франкистан президентінің тыші бүсілі NATO'ның эсас дұшманы ақында сөз көрсетілгенде Пристайко Русинен күрешмек, бұл терроризмнен күрешмек демек мүмкін деп қайдетті. Тыш ішлер назирі шымды альянсы тежавүджі мемлекетке басқы япмақ үшін бұлынмаз бір фұрсат мевжут олғанындан емін. Я не бачу відмінності між тероризмом і Росією. Тероризм – це дії для досягнення політичної мети через залякування. Невже хтось скаже, що Росія робить щось інше? Те, що здатний робити Альянс – це єдина мова, яку розуміє Путін. Шуны хатырлатам ки бір авта велсі Франкистан президенті Эммануэль Макрон Русия ве Қытай НАТО үшін хафлы дегіл ве Москванен яны субъект құрмаға чағырды. Ама шу вақыт альянса сыжақ мұнақашалар башланды. НСС бұл паралар. Америка Бірлескен Девлетлерінің президенті Дональд Трамп NATOға кірген девлет азалары тәшкілятын фаалиетіне үшін азалық төлеулеріні баяғы арттырсын деп қайдетті. Украина телекесізлер қызметі Русия дүниясының мұхлесі Игорь Кучерявыны сорға чекті. О бір күногіне Каланча кірішіқыш ноқтасында яқаланды. Ой жғали тілген Қырымдан Херсонға кеті екен. Бізім медбаларымызға берген мәліматына көрия Игорь Кучерявы Украинаның қыта қысмындан четтел паспортын алмағы деген. Бұл шақыз Русияге Қырым ижғаліне қол тұтты ве Единая Россия финқасының азасы ола екен. Ярмаданы Кремль ижғали етілген вақытта Кучерявы ақярда самооборона хатімлеріні топлап, ақярда оларына ярдымыле блокпостларыны тешкел еткен еді. Тежавүджі мемлекетінің Мудафа нәзірлігі оны Қырымның қайтарылығы үшін берілген медальнен тағзырленді. При прохождении паспортного контроля сработал индекс, и сотрудники службы безопасности Украины задержали его, так как он является активным участником «Русской весны». Он был награжден Министерством обороны Российской Федерации за так называемое возвращение Крыма, а также он является членом партии «Единая Россия». На данный момент проходит допрос на КПВВ «Каланчак». Впоследствии его отвезут в Херсон, в суд, и будет проходить досудовое расследование. 30 миллион рублелер доландырыжылық ешғалчелер Кремль незаретінде олған халқырамы насибетлер бойынша Девлет комитетіндегі бюджет параларының ғайып олығыны тешкере. Оның үшін октябрның сонларында комитет елбашысы Элинур Абдрамановна іштен шығардылар. Мемур имайджы Руслан Бальбекнен бірабер Бақшысарадaki Сюрен станциясында Қырымтатары сүгінігіне бағышланған мемориалының құрылмасы ве ой солярына екі чоқ қатлы квартиралары биналарының құрывы незарет тұтты. Құрыжылық тендерлерінің белгіленген екі шымкетке берілмесі Руслан Бальбек талап еткен еді. Оларының бірасы муфлис олды. Нәтижеде не 300 инсанға вады етілген квартира, не де хатыра тақтаса, не де паралар бар еді. 300 семей из депортированных народов без квартир. Памятника депортации в селении нет, а виновата, как всегда, Россия и белые медведи. А у Бальбека все хорошо, как у прекрасной маркизы из популярной песни. Он просто белый и пушистый. Ведь официально в том, что сорвано ФЦП, будет виноват Аксенов. В том, что фирма банкрот и должна государству и рабочим, виноват бизнесмен. В том, что Госкомнац не совсем законно потратил государственные деньги, виноват Абдураманов. Mahkeme terrorizmde qabatlанған екінші бақчысара группасы денелген 8 фигурантны 20 сененің февраль айына қадар аписханеге қабылды. Мұды тарзы бұл шекілде ұзатылды. Тінеуін Ростовда небеттіке махкеме үші бақылды. Оларға дестек өстірмек үшін ижғал етілген Қырымдан сессия мәбіслерінің балалары, омыр ақадашлары весоляға келді. Апелляцион шекайет бақылған вақытта чығышта болынған Қырым татарлар өзлеріні қабатлы деп танымайлар. Қадылар мұды тарзыны деніштірсінлер деп мұражатта болындылар, ама қадылар бұны козыгыне алмады. Около 4 часов мы участвовали в этом процессе. Очень каждому из них суд предоставил возможность высказаться. Каждый из них говорил о том, что они не являются террористами, но в отношении них проводят террор. То есть каждый из них это высказывал. И
По истечении этих 4 часов суд все-таки вынес решение, которое было ожидаемое, иллюзий мы не питали. Еда, которая им была предоставлена, в основном состояла из свинины. Защита просила принять меры, вынести частное определение суда, потому что, собственно, это является пытками. То есть их с утра опять увезли из СИЗО, фактически ничего они не ели там, кроме 4 галет, если я не ошибаюсь. И только поздно вечером они попадут себе в камеры в СИЗО и смогут хоть что-нибудь покушать. Но, к сожалению, судом было проигнорировано. С мотивировкой недостаточно доказательств того, что на самом деле их права как-то ущемляются. Ванхаштатан сон уйдулған mahkemeye отырышыва девам olacak. O Rostov'da keçirilecek ve terrorizm denilgen işine bakacak. Mahkeme eskemlesinde 2. Bakçısıra grupası denilgen işinin 8 figurantı oturacak. Onlar arasında Haramtadar Siyasi Maybusunun altın sesi Siran Saliyev. Mahkemeye yekünlengen son o Bakçısıray'ın güzelliğine bakışlanğan turkunu icra etti. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Бақчысарай аралықлары яшлығым сезнен бағлым. Алчақ yüksek evleriniz çıkmay esimden. Sırlı çeşme savuzgan, Şabalda aşlı bazar. O maleler o sokaklar aklımda durar. Rusiya Federasyası terrorizm işinin asıl sebebine bakmağa başladı. Siran Saliyev'den hayra da 7 kişi 2. Bakçısıra grupası denilgen işinin figurantı olan. Siran Saliyev 2 seneye verse, yani 2017 senesinde oktyabr ayında kanunsuz tutuldu. Ona nisbeten 3 madde boyunca cinayet işi açıldı. İşgalciler ömürlük hapishaneye kapatmağa isteyenler türümde o ezan okuy. Onun altın sesini Rostov'daki SIZO'da bulunanlar tanıy. Evde Haramda Siran Saliyev'ni Omar arkadaşı Mumine Saliyeva ve 4 bala bekleyi uken kızı daima tedaviye muhtaç. Şimdilik bu haberlerden tanış etmeye tıştırayım. Bir saatten son meslektaşım Alesya Halıç Ukrayna tilinde sizlerine taze haberlerden paylaşacak. 5 dakikadan sonra ise yayınımızda Situmir Situmirov devam eder. Onun musafiri siyasi ekspert Valeriy Klachok olacak. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это Бахчисарая. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem ağa Dudakov öz Хорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleykum Edem ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin ben bilesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz.
Kırım cennet degil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prinsiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Dilaver Osmanov. Kırım'da saat 20'de, Kiev'de saat 19'da seyretiniz. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yırlatır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddes Qirmim, qalbimni parchala muqaddes Qirmim, sesimni parchala muqaddes Qirmim. Sana qul olurum, sağ qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdır bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yoxdur bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin için o'lerim, sağ qalsam dunyoda.
Ассаляму алейкум, доброе утро. На телеканале АТР начинается наша утренняя рубрика, наши утренние эфиры прямые. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров, и гость нашего первого утреннего эфира, политический эксперт Валерий Клочок. Доброе утро, Валерий. Доброе утро. И начнем с того, что бывшего народного депутата от партии регионов Александра Онищенко задержали в Германии. Произошло это 29 ноября. Информацию подтвердил Укринформу прокурор специализированной антикоррупционной прокуратуры Роман Сымкиев. Далее немецкий суд должен вынести решение по его дальнейшей экстрадиции в Украину, о чем в запросе просили украинские правоохранители. Также суд должен избрать Онищенко меру пресечения на период рассмотрения этого вопроса. А пока Онищенко находится под стражей. Напомню, экс-нардеп регионал Александр Онищенко сбежал из Украины летом 2016 года. Уже в Испании он проиграл суды о его экстрадиции. НАБУ подозревает Онищенко, что он причастен к хищению более 1,5 миллиардов гривен с 2013 по 2016 год на продаже газа. А убытки предприятию «Укргаздобыча» оцениваются более 740 миллионов гривен. Валерий, и вот, к сожалению, уже не первый случай, когда вот таких беглецов ловят, и, к сожалению, те, кто были замешаны в каких-то коррупционных схемах, каких-то хищениях в особо крупных размерах, они вот не несут наказания. Как думаете, все-таки вот Онищенко экстрадируют в Украину, и понесет ли он ответственность за то, что сделал? Ну, я пропустив цю новину, відверто кажучи, про затримання, бо знаю, що він там готувався повернутися. І мені взагалі було дивним зухвалість Онищенка, який говорить із-за бугра, перепрошую за такий жаргонізм, але врешті-решт, про те, що він готовий приїхати, все, мовляв, нормально. Перед цим він говорить уже впродовж кількох років, що він носив гроші мішками, сумками, підкуповував народних депутатів за вказівкою Петра Порошенка. Ну, факт, звичайно, це треба буде ще довести. І в такому випадку він не вбачає, от в своїх словах він не вбачає нічого такого кримінального, щоб йому заважало повернутися до України. Я вже не те, що там співставляю факти, просто його слова. Фактами хай займається слідство. Воно буде розбиратися, правда там, зловживання були, не були, суд винесе вирок. Але це прямі цитати Онищенка. Тому вони мене часто бентежать. І, мабуть, реалія така сьогодні в Україні, що це є нормою. Тобто, якщо ти підкуповуєш народних депутатів, ти займаєшся корупцією, про це говориш, то ти вважаєш, що тут нічого страшного немає, розумієте? І тому в мене такий певний когнітивний дисонанс. Я не можу зрозуміти, де я перебуваю, в якій країні і що взагалі в цій країні коїться. Звісно, що повернення Онищенка багато хто очікує. Очікують і прихильники, і опоненти, тому що аби він давав якісь свідчення стосовно там якихось корупційних діянь, звісно. Але давайте скажемо щиро, що говорити сьогодні однозначно про те, що нинішня правоохоронна система, яка є в Україні, яка вже у нас тут формується впродовж 28 років, буде здатна винести вирок конкретний Онищенку у тих зловживаннях, яких йому звинувачують і закидають. У мене поки що в цьому переконань немає. Тому що останні, наприклад, затримання фігурантів гучних корупційних скандалів, як то в Укроборонпромі, як, наприклад, Пашинський, зараз перебуває під вартою, вони ж загалом нічим не закінчуються, за великим рахунком. У нас немає жодної гучної посадки, доведеної до краю, доведеної до суду, щоб був вирок і повернуті кошти в бюджет. Навіть повернення коштів так званих Януковича, воно і то сумнівне, правда, ми спираємося лише на заяви Луценка, але Луценко настільки себе дискредитував, що довіри до нього не так багато. Оце є головна проблема. Люди не вірять. Вони не вірять в правосуддя в Україні, так само не вірю і я. Сьогодні нема підстав про це говорити. Чим закінчиться ця справа, не знаю. Але ви бачите, що правоохоронці Німеччини працюють краще, ніж правоохоронці України в інтересах України. Парадоксальні речі. Я собі часто не можу уявити, як так, що правоохоронні системи інших країн вболівають більше за нашу правоохоронну діяльність, відповідність законів за боротьбу з корупцією в Україні, ніж ми самі.
Тобто нам це не потрібно. От система, вона поки що така, і от змінилась нібито влада, змінились очільники правоохоронних органів, кажуть, ну, мовляв, чи не так багато часу пройшло. Я вважаю, часу пройшло не те, що більш ніж достатньо, але достатньо для того, щоб показати якісь певні результати. Результатів поки що нема. Тому... И перейдем к следующей теме, к теме ДБР. Парламент проголосовал за перезагрузку руководства Госбюро расследований. Народный депутат фракции «Голос» Александра Устинова рассказала о процедуре избрания нового руководства. Що дуже важливо, були врятовані справи Майдану. І саме завдяки тому, що був величезний тиск громадянського суспільства, вдалося переконати інших колег по парламенту голосувати за цей закон. Протягом 5 днів буде призначено новий виконуючий обов'язки. Пан Роман Трива, його заступники будуть звільнені. Протягом 60 днів після цього відбувається конкурс, на якому будуть обирати нового керівника. Цей керівник вже за результатами інших 2 конкурсів зможе обрати собі сам заступників. Тобто тепер у нас буде одноособове керівництво, а не колективна безвідповідальність, хоча це мала бути колективна відповідальність, насправді, як це відбувалося до цього. А вот народный депутат от «Слуги народа» Денис Монастырский сообщил, что теперь парламентский контроль над ГБР усилится. В минулому була проблема, що фактично директором міг тільки запрошувати профільний комітет, який я зараз очолюю, заслуховувати його, ну і фактично незалежності від результатів ніяких можливостей впливу не було. Відтепер щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР в зв'язку з цим визнанням звіту незадовільним. Таким чином, тут підвищується парламентський контроль і рівень парламентського контролю за Державним бюро розслідувань. Как вот оцениваете работу ДБР? Вот все возлагали надежды, что будут расследованы дела Майдана. Предыдущая власть не справилась с этим, то есть расследование не дошло к своему логическому завершению, не названы виновные. То есть сейчас новая власть. И вот претензии к ДБР опять то, что вот расследование идет, но результатов нет. И там вот жалуются, мол, не хватает рук. Ну, справа в тому, що бачите інформацію, як подати. Бо дійсно говорили нам впродовж 5 років, що головною проблемою нерозслідування справ Майдану є Горбатюк і Луценко. Ну, фактично, скандал між ними. Але за великим рахунком, я вважаю, що у Генеральної прокуратури було достатньо важелів і законних підстав проводити розслідування, робити якісь певні висновки, готувати обвинувальні акти, передавати їх до суду. Хоча там чимало справ передано до суду, говоримо щиро, але не встановлені фактично організатори. Да? Ми не знаємо винуватих. Тобто суспільство не отримало відповіді на те питання, чому були розстріляна Небесна Сотня. Хто вчинив, власне, ці злочини. Значить, комусь це цікаво. І, ви знаєте, цей постійний батл між Горбатюком і Луценком, він просто вже людям набив оскомину. Вони не вірять в те, про що ми говорили. І в роботу Генеральної прокуратури. Чому «Слуга народу» вирішила, що якщо передати повноваження саме по справах Майдану з ГПУ в ДБР, і це якось кардинально вирішить ситуацію, я не розумію. Тому що люди фактично перекочують одні й ті ж самі. Справами будуть займатися одні й ті самі слідчі. Як це змінить, якщо у вас свій генеральний прокурор, нині Рябошапка, так? Уже ж ніхто не заважає. Ви прибрали Горбатюка звідти. Для чого передавати ці функції в ДБР? Я логіки не бачу. Можливо, там юристи мені пояснять якісь специфічні моменти, але ви ж законом закріплюєте. Другий момент. От щойно говорять про таку функцію, як буде покращений парламентський контроль. Вдумайтеся в цю цифру, в цю дефініцію. І президент отримує право на зміну керівництва очільника ДБР або всього там керівництва. Але ж не обов'язок. Тобто в чому щорічний звіт? А ми з такими звітами стикаємося з СБУ, з Генеральною прокуратурою. Ми викликаємо на звіти міністра внутрішніх справ. Чим це закінчується? Нічим. Це повноваження колегіально або всієї Верховної Ради, або президента. Тобто ви говорите, але рішення ухвалити не можете. Парламентський контроль має бути, але не треба так підносити цю планку високу і дурити знову всіх, що, мовляв, тепер ДБР буде як? Ручне, залежне від парламенту?
От де логіка цієї тези? От вона втрачається. Наступний момент, знову ж таки говорить, що тепер одноосібність в управлінні ДБР стане кращим інструментом для ухвалення рішень, ніж була колегіальність. То ми тепер відходимо від колегіальності, від демократичних принципів управління державними органами до авторитарних, чи як? Я не проти того, якщо ваш інший метод управління дасть результат ефективний. Так само сьогодні змінено управління і в НАЗК. Поперед цього були кілька, мабуть, місяць тому десь були ухвалені зміни до закону про НАЗК, де також прибирали можливість колегіального управління і одноосібно управляти НАЗК буде тепер очільник, призначений на виконуючі обов'язки. Місяць пройшов, виконуючі обов'язки є. Якось таких гучних повідомлень про те, що НАЗК виявило там купу корупційних зловживань в частині перевірки декларацій чиновників, я також не чув. І, можливо, там якісь кримінальні справи відкриті, але знову ж таки, поки що, для мене найголовнішим показником, там, мабуть, як і для вас, для кожного українця, буде кількість вкрадених коштів повернути в бюджет. От якщо ці суми, про які ми говоримо, що розкладаються десятками мільярдів, хоча б будете повертати, скажімо, що хоч з половини, тому що інколи важко довести. Ми ж все-таки не агульно поступаємо, а вчиняємо, перепрошую, а маємо мати фактаж вчинення злочинів. Ми ж правова держава. Хоча б з половини будуть повернуті кошти. Це буде показувати ефективність роботи. А поки що, про що можна говорити, як ейфорія це подавати суспільству, це ваша банальна, рутинна робота. Я не проти, наприклад, скажу чесно, ви новий шлях, нову стратегію обираєте управління державними органами. Авторитарно. Добре, обирайте її, але покажіть результат. Тому що от за вашим перебиранням всіх повноважень в одні руки, в одну особу, з'являються такі закони, як ініціативи про регулювання навіть контенту для засобів масової інформації. Ми так далеко можемо. Вчора об этом говорили теж. Тема просто, вона дуже чутлива. Ще поки що суспільство не доусвідомило небезпеку цього. Тому що, я говорю, потім ми будемо про це все говорити на кухні. Трохи згодом. А вот согласно новым поправкам, директор ДБР будет на посту 5 лет. То есть каждая новая власть будет избирать нового главу под себя? То есть как вы на это? Ні, так вона може і раніше змінити. Є своя фракція, заслухали очільника ДБР, дають йому рік, заслухали очільника ДБР, президент його потім звільнив, якщо треба буде. Це фактично ручне управління. Тобто ми зараз в ще більшу залежність ставимо керівництво ДБР від керівництва держави. Вона і так була, вона якось передавалася ментально, мабуть. Давайте зараз проаналізуємо навіть, не те, що згадаємо, точніше, зливи в телеграм-канал «Турбу прорвало», які купа публікацій, вони не безпідставні, тим паче опосередковано не спростував ці дані сам Труба. Тобто на пряме запитання, чи там ваш голос, я особисто слухав цю прес-конференцію, він не дав ствердної відповіді «ні». Це вже наштовхує на думку про те, що це також може, що ймовірно він на цих плівках присутній. Тому саме оці дані свідчать про те, що і сьогодні колегіальний орган, але він залежний від влади. От ухваленням цього закону ми ще більшу залежність ставимо. И вот о возможной коррупции в ДБР поговорим далее. Президент Зеленский заявил, что правую руку директора ДБР Романа Трубы задержали на взятке. Давайте послушаем, что он сказал. Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабаря у розмірі 150 тисяч доларів. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалась як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. А сам директор ДБР Роман Труба информацию о взяточестве в бюро опровергает. Дізнався з новин, що начебто мій колишній колега ще з часів ГПУ за гроші обіцяв впливати на перебіг кримінальних проваджень ДБР. І це кримінальне провадження розслідує НАБУ. Звертаю увагу на декілька моментів. Ані на керівництво ДБР, ані на слідчих неможливо впливати ні за гроші, ні за будь-які інші ресурси. Якби мені стало це відомо, то я би першим написав заяву про злочин. Слушая вот это все, конечно, очень становится печально, с одной стороны, то, что в
в той институции, которая должна заниматься, скажем, это по сути как ФБР, правильно? Конечно, ДБР, то есть это вот такая институция, которая особо тяжкие какие-то эти расследует. 100%. И теперь здесь мы видим, ну, это пока не доказано, но опять-таки вопроси зв'язані з корупцією. Так, є інформація офіційна про те, що затримали фігуранта справи, 150 тисяч доларів там, хабаря і все решта. Є. Але в мене запитання, чому напередодні голосування такого важливого закону, дійсно важливо, тому що ви зміните структуру роботи, мабуть, чи не найголовнішого органу, який покликаний боротися з корупцією в вищих ешелонах влади. Він же для цього був створений, бо в нас, виявляється, мало правоохоронних органів. Менше з тим. І таку заяву провокативно робить сам президент. Тому що фактично напередодні голосування за цей закон, який передбачає можливість швидкого звільнення керівника, очільника ДБР, бо, мабуть, ви не задоволені, пане президентові, роботою, ви робите заяву про те, що, мовляв, Труба через свого помічника отримує хабар. Цього, в принципі, не можна робити. В державі, яка сповідує незалежну роботу гілок влади, це можна розцінювати як тиск президента перед голосуванням за цей законопроект. Це публічно. Я був, чесно кажучи, вражений цією заявою. Там прес-служба, радники, вони просто не мали права випускати цю заяву. Якщо після, нема питань. Ти не можеш втручатися в цей процес. Як автор законодавчої ініціативи, нема проблем. Є таке право, вносить закони, як невідкладні, достатньо Конституцію по передбаченню повноважень. Але ця заява суто політична, вона не мала звучати з уст президента. Как мы уже отметили, ДБР должен рассматривать дела топ-чиновников. А как на ваш взгляд, почему в ДБР вызывают на допрос Марусю Звіробій, например? Вона що, топ-чиновник? Ви знаєте, у нас з підслідністю взагалі дуже великі питання, тому що я вже, чесно кажучи, загубився в тому, де хто що має розслідувати. От знаєте, де зручний керівник або зручний, мабуть, слідчий чи управління, якому можна зателефонувати, сказати, ви займаєтеся цими питаннями, вони будуть займатися вам цими питаннями. От це свідчить про те, що органи, які в нас, дивіться, раніше в нас було Національна поліція, міліція, перейменували, добре, просто перейменували. Служба безпеки України, Генеральна прокуратура. У нас ж було достатньо цих органів для вчинення правосуддя. Тепер нас створювали ще антикорупційні органи, забрали частину повноважень від цих органів, про які я назвав, і хочемо, щоб, маємо бажання, щоб їх робота була ефективною саме в частині боротьби з корупцією. Корупція – це пов'язане зловживання посадовим становищем з метою отримання вигоди. Звісно, що у нас треба цим займатися, але ж для чого було створювати додаткові органи? От мені поки що не зрозуміло. В цій частині наводив приклад і навожу. Згадаємо скандальне рішення Конституційного суду України, яким було скасовано статтю Кримінального кодексу України про незаконне збагачення. Вона наробила чимало галасу в період президентської кампанії. Сьогодні цю статтю повернули. Але в чинному законодавстві є поняття, дефініція предикатного злочину, який дає підстави повністю кваліфікувати дії будь-якого посадовця як корупційні діяння з метою отримання неправомірної вигоди чи створення умов для отримання такої вигоди. Тобто в нас є достатньо законів, достатньо статей в законах для того, щоб проводити слідство, готувати обвинувальні акти і виносити вироки суду з конкретними термінами ув'язнення. Тому, ви знаєте, ми намагаємося когось задовільнити, чи ми справді здійснюємо боротьбу з корупцією. Те саме в частині створення ДБР. Врешті-решт, створили ДБР, наробили політичного запиту. Ця ж ідея вже в суспільстві років 20, як вона є, створенням такого органу, який би, за прикладом Сполучених Штатів Америки, ФБР розслідував такі гучні справи. Нема проблем, розслідуйте. Часу, звичайно, пройшло, можливо, не так багато з моменту запуску самого ДБР. Але менше з тим, поки що результатів немає. Трохи це не співставні речі, часу мало, результатів немає. Подивимося, як воно буде, але в мене більше скепсису саме до цієї роботи, тому що саме про підслідність говорити одні справи, інші, 5, 10. Зверніть увагу, СБУ розслідує справи, які абсолютно не є її компетенції. Чому? Бо так зручно. И перейдем к тому, о чем будут сегодня говорить в Верховной Раде. Сегодня состоятся парламентские слушания о продаже земли. Народный депутат от монобольшинства Александр Качура рассказал, какие инициативы предложат для рынка земли.
Тут буде дуже гаряче в залі парламентських слухань, але в будь-якому випадку повинні до чогось прийти, до консенсусу. Я також записався на виступ, і я буду наполягати на правках, щоб наша фракція прийняла. Перше, це скорочення в 4 рази розміру в одні руки, скільки можна передати. Це повна заборона продажу іноземцям, а також компаніям, яких кінцевим бенефіціарним власникам є іноземці. Це друга моя позиція. Третє, із основного, що я б хотів би, це якщо, наприклад, підприємство переробляє, а не відправляє сировину на експорт, то воно має мати якісь податкові пільги. А вот Батьківщина настаивает на референдуме по этому вопросу. Слушаем народного депутата Сергея Власенка. Ми просто хочемо нагадати шановному пану президенту його обіцянки неодноразові про те, що він не буде приймати жодного важливого для держави рішення без консультацій з людьми. Я хочу близько до тексту процитувати програму кандидата в президенти Зеленського, що перший закон, який я внесу, це буде закон про народовладдя, а відтак я буду радити з людьми по ключових питаннях діяльності життя держави. Тому ми будемо вимагати від президента, ми, як частина цих парламентських слухань, будемо вимагати на цих парламентських слуханнях провести референдум щодо необхідності відкриття ринку землі в нинішніх умовах до тих пір, поки не створено умови для малого і середнього фермерства і допоки у нас іде, пробачте, в країні війна. И мой вопрос, на ваш взгляд, с чем связано то, что вот рынок продажи рынка земли, то есть продажа земли и вот законы о рынке земли, это, скажем, один из непопулярных проектов, который сейчас ведет новая власть. Очень много критики в адрес данного законопроекта. На ваш взгляд, почему вот сейчас новая власть взяла все-таки этот закон и хочет его принять? Ну, питання очевидне. Тут це один із пунктів меморандуму співпраці з Міжнародним валютним фондом, який ще буде підписаний у 2018 році. От 18, 19, 20 рік, якщо не помиляюсь, у нас є програма, яка передбачає низку умов, які повинна виконати Україна для того, щоб співпраця з Міжнародним валютним фондом була і продовжувалася. І в переліку цих питань є і земельна реформа. Але справа в тому, що від цього питання постійно відходив Гройсман, бо фактично це було в його компетенції Кабінету міністрів Гройсмана, ну і частково, звичайно, Порошенка. Вони так само відходили від питання підвищення цін на газ для населення, і згадаємо, що останній рік-півтора ми не отримували коштів від МВФ. Це питання доволі токсичне для політиків, на ньому легко грати, тому вони не брали його в розробку. Відтак співпраця з МВФ в Україні була така доволі натягнута останні роки. Ну, відверто кажучи, її не було. І відтак, беручи до уваги питання, які сьогодні стоять і виклики перед урядом Гончарука, а фактично урядом Зеленського, то це одне із головних наповнення бюджету. Сьогодні ми маємо дуже серйозні прорахунки з недовиконанням бюджетної частини. Задаємо одне з останніх відео, де Зеленський говорить про те, що він дізнався, що вчителям і медикам не виплачують заробітні плати. Чому не виплачують? Тому що немає коштів в бюджеті. Банально. От учора буквально відбувся черговий аукціон з продажу облігацій внутрішньої державної позики. На внутрішньому ринку було залучено 4,65 мільярда гривень додатково. За цей рік ми перевиконали вже майже вдвічі план надходжень по облігаціях внутрішньої державної позики, по внутрішніх запозичень, які передбачені законом про державний бюджет на 2019 рік. Це сума приблизно десь, за підрахунками приблизними поки що, 350 мільярдів гривень. За рік ми збільшили, для чого ми ці гроші позичаємо? Для того, щоб віддавати, тому що нам треба ж віддавати борги. А віддавати нема чим. Тому ми позичаємо і віддаємо, але ж позичаємо під відсотки. За рахунок того, що долги наші увеличуються. Правильно. От лише внутрішній борг по облігаціях внутрішньої державної позики за цей рік збільшився на 2 мільярди євро. Якщо в гривнях, то це сума приблизно 60-70 мільярдів гривень. Це офіційна статистика, яка є на сайті Національного банку України. Це я щось не придумав, вона абсолютно всім достатньо відома. Але про неї не говорять, тому що незручно. Відтак, звичайно, одним із індикаторів, який би посприяв би введенню додаткових інвестицій в Україну, це є збільшення кредитного рейтингу України. А він можливий за рахунок лише співпраці з МВФ. Але МВФ ставить низку конкретних умов.
Одна із них – це ринок землі. Не приватизація, не повернення Коломойському Приватбанку. І інші. Газове питання, збільшення цін на газ. Зараз трохи лавують. Тут уряд має преференції, тому що ціни на газ на європейському ринку падають. У нас є домовленість про паритетні відносини в питаннях ціни з європейськими. Тому ми тут нібито поки що зберігаємо добрі позиції. А от ринок землі однозначно треба реалізовувати. Я також є прихильником запуску ринку землі. Але за певних умов. Тому що, наприклад, згадаємо законопроект, який вносив ще Зеленський на початку своєї фактично каденції роботи парламенту. Там була передбачена норма, та, про яку говорили, і норма, що законопроект буде введений в дію з 1 жовтня 2020 року, але йому буде передувати серйозна ревізія землі в Україні. Тобто впорядкування, тому що сьогодні за різними підрахунками десь близько 10 мільйонів гектарів землі, вони знаходяться державної власності, вони знаходяться не в зрозуміло чиєму користуванні, не зрозуміло, як вони оподатковуються, і її поки що ще не поділили. Оце є зараз найбільшою проблемою. Якби уряд Гончарука і команда Зеленського впорядкували ці питання, тому що Держгеокадастр, він фактично дуже суттєво пророблена по ньому робота, багато землі обліковано, але і кілька мільйонів ділянок землі різних розмірів не обліковані. Це дійсно є проблема. Ну, от, сьогодні мало хто розуміє, як десь біля 25% у нас землі в державній власності, як вони взагалі використовуються, які. Чи вони є в реєстрі? Їх подивитися, їх часто немає. Тобто має бути проведена детальна ревізія, впорядковано, прибрана повністю корупційна складова. Всі мають розуміти, всі громадяни України, що податки з використання землі сплачуються в достатньому розмірі. Ми повинні побачити тенденцію правильної державницької політики в питанні землі. А її немає. І от на фоні цього намагаються землю продати. Бо дійсно запуск ринку землі буде сприятливою умовою для збільшення ВВП, але в перспективі. Десь на 1-2%, не в перший рік навіть. Тому що не всі гроші миттєво війдуть в ринок від того, що ми дозволимо селянам продавати свою землю. І от дійсно питання в тому, яка модель цієї землі. От і це є каменем спотикання. А суспільство в Україні настільки підігріто і готове до того, щоб боротися з запуском землі, що політикам просто цю тему варто підняти. Сьогодні в умовах того програшу, того недоопрацювання урядом Зеленського, про яке я щойно говорю, дуже легко опонувати Зеленському, що цього робити не можна. І вони праві. Разумеете, вони праві. И поговорим о том, что миллионы украинцев, как всем известно, выезжают на заработки за границу, о том, как Зеленский собирается их возвращать. У президента разработали план возвращения украинцев из-за границы. А как именно? Давайте послушаем Владимира Зеленского. Ми запускаємо нову державну програму «Повертайся і залишайся». Перший етап – доступні кредити для власної справи. Для тих, хто хоче або розпочати, або розширити власний бізнес. Як це буде працювати? Сума кредиту – 1,5 мільйона гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця. 7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. Вот такое заявление интересное президента Владимира Зеленского. У меня вот вопрос один. С чего собираются таким образом помогать людям? Буквально несколько минут назад вы отмечали, что в бюджете не хватает денег заплатить учителям, врачам. А тут вот президент делает такие заявления: возвращайтесь, вот у нас щира українська душа, всім хватить денег, 1,5 мільйона на розвиття бізнесу. Откуда? Я, чесно кажучи, коли слухав цю заяву його, підписаний на канал, щоб розуміти Зеленського, в мене відразу з'являється це відео, я передаюсь, мені просто цікаво, врешті я за цим слідкую.
Хто рахував? Покажіть мені того, Или хто это будет история, как анонсировала зарплата учителям по $4000? Так, вона дуже схожа, але це ще більший жах, тому що почнемо навіть з суми – 1,5 мільйони гривень. В принципі, для запуску малого бізнесу це є сума нормальна, так? Але коли ти запускаєш свій бізнес, ти прораховуєш, кому ти надаватимеш послугу або будеш продавати товар, найголовніше. Повернемося до 1,5 мільйона. Відсоткова ставка. У нас нема такої відсоткової ставки. Хто буде компенсувати розрив між ставкою Національного банку і те, про що він говорить? Жоден банк вам під 5% гроші не віддасть. Це маячня повна. Це має бути спеціальна державна програма. От, наприклад, була свого часу державна програма для придбання житла молодими сім'ями. Вона давно існує в Україні, і саме компенсація за рахунок державного бюджету цієї відсоткової ставки, вона здійснювалася. Тобто тіло ти гасиш, а відсотки ти не гасиш. Тому як в умовах, коли бюджет просто розриває? Друге питання. Для того, щоб, точніше вже третє, для того, щоб запустити бізнес, тобі треба мати елементарний план. Тобто, кому ти будеш продавати послугу і товар. Бо цифри, які він називає по обороту 20-25 мільйонів, а якщо ви розкинете на рік, тобто в рік ви маєте обороту касового десь близько, в місяць, перепрошую, 2 мільйони гривень, це навіть таке вище середнього підприємство, це доволі серйозно. І ви даєте 1,5 мільйона на розвиток бізнесу. Трохи, знаєте, не співвимірні цифри, хоча ідея може десь і непогана, але найголовніше, що коли буде повертатися сюди заробітчанин з-за кордону, то він знову-таки ставитиме запитання, кому я це запропоную? Тому що в Україні нема кому купувати сьогодні товари і послуги. Якщо вони не розуміють, то це дуже погано. Сьогодні я просто, якщо вони мене чують, то я хочу сказати, малий і середній бізнес, він вмирає. Зовсім вмирає. Закриваються масові підприємства. Масово закриваються. Тому що після цих всіх обіцянок ви не дали людям можливості заробити достатньої кількості коштів для того, щоб вони придбавали товари і послуги. Закон економіки який? Є послуга, вона продається, має на неї бути попит. Хтось її має купувати. Якщо оцих двох складових не буде взаємодії, ні про які бізнес-мови взагалі не може йти. І потім, на рахунок нанятих працівників. Шановний пане президенте, запитайте, будь ласка, як у нас сьогодні адмініструються найняті працівники? Тому що навіть малому чи середньому бізнесмену для того, щоб адмініструвати найнятого працівника, треба в штаті мати бухгалтера, можливо, навіть не одного. Вартість бухгалтерських послуг на сьогодні зростає просто як на дріжджах. І це природно, тому що життя дорожчає дуже суттєво. А податкове навантаження на найнятого працівника настільки велике в умовах низької платоспроможності українця, що утримувати його в законний спосіб просто немає сенсу. Тобто ніхто вам не покаже в білу, що в ньому працюють люди. Повністю, навіть на мінімалки. Це просто відірваність від реалій. Коли я слухаю, воно навіть в закони економіки не вкладається. І перейдемо к одній з Вибачте за цю емоційність, але це реально, той, хто писав, взагалі не розуміє, що таке бізнес, як він працює. Перейдем к одной из самых горячих тем. Это 9 декабря должна будет состояться встреча в нормандском формате. Вот фракция «Европейская солидарность», «Голос» и «Батьківщина» выступили с трибуны парламента с общим заявлением. Давайте послушаем. Заява щодо недопущення порушення національних інтересів України, усвідомлюючи ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського і євроатлантичного вибору українського народу, які виходять з триваючої агресії Російської Федерації, заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів у нормандському форматі принципових позицій, червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії.
політичні сили вимагають забезпечення принципу «спершу безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України, повернення контролю України над українсько-російським кордоном. Вот вы слышали подобное заявление. На ваш взгляд, это что вот было? Это вот какое-то вот формирование такой оппозиции своего рода и вот предостережение Зеленскому, либо какое-то наставление, как это назвать можно? Бачите, ваше навіть запитання починалося з того, не з тексту, правда, а з самого формату. Тобто форма цікава. Бо от часто сьогодні виникає запитання і в експертному середовищі журналістів, і взагалі серед громадянського населення, а чому такі серйозні промахи в роботі команди Зеленського? Промах один єдиний і він очевидний. В тому, що він не знайшов у собі сили поділитися владою, знайти собі опонента, перепрошую, не опонента, а союзника в обличчі іншої політичної сили. І от вона йому нужна зараз? Та вона йому ще вчора потрібна була, вже пізно, вже реально пізно. Тому що його вчорашні союзники в обличчі Юлії Тимошенко, Святослава Вакарчука, я не говорю про Порошенка, стали сьогодні його політичними опонентами і навіть ворогами. І оце об'єднання показує, що, зверніть увагу, об'єдналися вчорашні вороги. Немає нічого кращого для об'єднання сьогоднішніх ворогів, вчорашніх ворогів, як їхній новий спільний ворог. От у них є спільний ворог Зеленський. А тепер ти будеш мати в їх обличчі дві серйозні політичні опозиції. В обличчі Медведчука, опозиційна платформа «За життя», доволі потужна політична сила. І нового об'єднання. Я не знаю, може воно буде навіть формалізоване в якесь інше. Вони знайшли привід, дуже серйозний привід. Привід не зрадити національним інтересам. Хоча нібито Зеленський буквально нещодавно про це ж говорив. Да, зради не буде. Але не вірять, от реально не вірять. Це є дуже суттєвий прорахунок у політичній боротьбі. А є поводи не вірять? Звичайно, що є. Звичайно, що є, тому що ми не розуміємо, з яким стратегічним курсом в питаннях саме врегулювання війни на Донбасі і повернення Криму ми йдемо в нормандські перемовини. Ми не розуміємо, нам про це не говорять. А найголовнішою проблемою будь-якої влади, уряду є відсутність суспільного діалогу. Коли ти не розповідаєш про свої рішення, про те, як ти будеш їх впроваджувати, про свій план, про свій політичний курс, про свою стратегію. Ти це не інформуєш, люди тобі вірити не будуть. Тому що вони не мають точок дотику для того, щоб контролювати тебе. Вони хочуть бути причетними до влади. Дуже класна теза була про народовладдя, яку сьогодні згадували. В його предвиборчій кампанії вона зіграла, можливо, чи не найключовішу роль. Тому що люди хочуть бути дотичними до управління. Але ти їх відсуваєш. Ти навіть себе обмежив і свою команду від спілкування. Це є величезні прорахунки. И остается очень мало времени. Перейдем к закону об особом статусе. Принятие нового закона об особом статусе Донбасса не планируется. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко в Лондоне на полях конференции НАТО. Послушаем почему. Мабуть, в силу багатьох причин, зокрема браку часу, доведеться перейти до продовження дії або до його доопрацювання за результатами зустрічі лідерів нормандського формату, до якої залишилося фактично тиждень. У нас осталось буквально 1,5 минуты. И мой вопрос все-таки это тоже один из таких очень противоречивых решений, которое очень критиковалось, но все-таки его не будут запроваджувати, как говорится. Все-таки продавили или как это? Ні, дозволю собі скористатися вашим ефірним часом і сказати не те, що я пророк, але цю ситуацію я прогнозував давно. Тому що нормандський формат, він не дасть ніяких результатів. І в ідеалі, якщо зараз Україна просто пролонгує чинний закон про особливий статус. А ті всі заяви, які лунали від Зеленського, це від лукавого. Вони не мають ніякого підґрунтя. Добре, що хоч нині є це розуміння, заява Пристайка очікувана. Вона мене тішить. Чому? Тому що після зустрічі в нормандському форматі врешті-решт має бути озвучений реальний план виходу із цієї суттєвої кризи, яка є війна і Крим. Поки що таких планів не звучить. Якщо це усвідомлення буде і буде озвучене суспільство, буде суспільний діалог, який буде обговорюватися, ніхто на акції ні капітуляції збиратися не буде. Тоді буде єдність у нас в усіх в досягненні мети. Ну поки що такого розуміння, як на мене, немає.
Хорошо, вы очень вовремя закончили. У нас, к сожалению, время нашего эфира подошло уже к концу. Напомню, с нами был политический эксперт Валерий Клочок. Спасибо большое. Дорогие телезрители, буквально через 5 минут эфир нашего телеканала продолжит программа «Заман». И ведущая Леся Галыч расскажет о последних событиях. Мы же вернемся в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет севгі ile толы қорантаны зиярет етмек үшін Бақчысарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз қорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek керек. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра
является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Середа, 4 грудня, 2113-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Доброго ранку. Гроші, нові виклики та ювілей. У Лондоні триває саміт НАТО. Цьогоріч Північно-Атлантичний альянс святкує 70-річчя. Щоправда, не лише свято на порядку денному. У країн-членів НАТО накопичилось чимало проблемних питань. Головне із них – гроші. Це одна із ключових тем лідерів країн альянсу, але ще низка внутрішніх проблем. Серед запланованих тем і війна в Україні. Щоправда, обговорюватимуть це без участі України. Наша держава не є членом НАТО, тож права голосу в альянсі немає. Однак до Лондона прибув міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Він має виступити на конференції в рамках саміту. Напередодні він навіть вигадав новий термін – «рукзіт». Що це означає? Далі в сюжеті. Рукзіт – цей новий термін вигадав міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. І означає він, що Росія має залишити Україну в спокої. Про це він заявив в інтерв'ю Sky News, коли коментував, чого очікує Київ від зустрічі лідерів у нормандському форматі. Український міністр сподівається, що після саміту російські війська залишать українські території. Я навіть винайшов для цього слово «руксіт». Це не має нічого спільного з Брексіт, але це те, чого ми очікуємо. Ми хочемо, щоб росіяни покинули Україну. Ось чого ми намагаємося досягти. І чи допоможе нам ця конкретна зустріч, це ми побачимо. У Вадима Пристайка в рамках саміта заплановані низка зустрічей. Загалом же українське питання неодноразово вже лунало на полях НАТО. Так генсек Єнс Столтенберг вкотре заявив, альянс відкритий для України. НАТО вирішив на саміті в Бухаресті у 2008 році, що Україна та Грузія будуть членами НАТО. Це рішення лишається чинним, хоча і не встановлено чіткого таймлайну щодо вступу. Зараз наше завдання – знайти, як допомогти Україні та Грузії просуватися до вступу. Роз'яснив генсек і свої слова, що Росія не ворог. Мовляв, у НАТО оголошувати когось ворогами мети немає. Проте докладають усіх зусиль, аби військове вторгнення в Україну не повторилось. Саме тому на цьому саміті і мають вирішити, як оборонятимуть Балтійські країни та Польщу в разі агресії з боку Росії. Ми щодня доводимо, що цей альянс активний. Ми щойно запровадили найбільше підкріплення нашої колективної оборони за покоління з кінця Холодної війни. Ми втричі збільшили чисельність сил реагування НАТО. Ще одне питання, яке спробують владнати натівці – непорозуміння всередині безпекового блоку. Хмизу до багаття додав президент Франції Еммануель Макрон, заявивши про смерть головного мозку НАТО. Мовляв, між Сполученими Штатами та союзниками постійні суперечки, коли мова йде про важливі питання. Це обурило і генсека НАТО, і американського президента. Ніхто не потребує НАТО більш, ніж Франція. Лише озирніться на останній тривалий період часу. Це дуже небезпечна заява. Вони потребують захисту більше, ніж будь-хто. Гроші та їх кількість – це ще одна болюча тема саміту. І тут Дональд Трамп висунув вимогу, щоб інші країни-члени НАТО платили більші членські внески на діяльність Альянсу. Бо ж, певен, нині одні країни виїжджають за рахунок інших. Та попри всі дискусії та непорозуміння, перший день саміту закінчився для всіх приємно. Адже для гостей британської столиці королева Єлизавета II організувала бенкет. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Без втрат на фронті. На Донбасі другу добу відносна тиша. Заборонена мінськими угодами зброя великого калібру мовчить. Стрілецькі бої спалахували по всій лінії фронту. На 3 ділянках проросійські бойовики використовували гранатомети різних систем. Всього штаб Об'єднаних сил минулої доби нарахував 7 ворожих обстрілів.
Володимира Цемаха СБУ оголосило у розшук. Прізвище фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга та одночасно головного свідка України про причетність Росії до трагедії, що сталося у небі над Донбасом у 2014-му, знову з'явилося у списках розшуку, що на сайті МВС. Там зазначається, що Цемаха підозрюють в участі у терористичній групі і здійсненні терористичного акту, що призвів до загибелі людей. Його розшукують як особу, що переховується від органів досудового розслідування. Чому, власне, зараз Цемаха почали розшукувати, наразі у відомстві не повідомляють. Але відзначу, що Володимира Цемаха українська розвідка вивезла з окупованого бойовиками Сніжного, і він мав свідчити у Гаазі проти Росії. Однак 7 вересня у рамках обміну полоненими Україна добровільно передала фігуранта Росії. Після цього, як стало відомо, Цемах знову повернувся на територію окупованого Донбасу. Підтримати Віталія Марківа та поширювати неупереджену інформацію щодо нашого військового засудженого Віталії закликала українська омбудсмен Людмила Денісова. Напередодні вона відвідала нацгвардійця у міланській виправній колонії з поетичною назвою «Опера». До речі, там тримають людей, що скоїли особливо тяжкі злочини. Нагадаю, Марківа засуджено нібито за вбивство італійського журналіста Андреа Роккеллі. Цю справу Денісова вкотре назвала політичною та наголосила, що справа ґрунтується на показах єдиного свідка французького журналіста, а слідство не провело жодних експертиз. Денісова закликала державні органи України визначитися зі статусом Марківа, а комісара Ради Європи з прав людини Дуню Міятрович і міжнародну спільноту тримати на контролі цю справу. В офіційних документах у справі італійська сторона зазначає про перебування Віталія Марківа у складі парамілітарних структур, а насправді українець належав до військовослужбовців Національної гвардії України. Зазначаю, що обвинувальним вироком у справі Віталія Марківа Національну гвардію України буде визнано тимчасовим формуванням, дії якого були незаконними, що надалі використовуватиметься РФ. Через це можна стверджувати, що справа нашого громадянина має політичне значення. 12 липня цього року італійський суд засудив бійця Нацгвардії України Віталія Марківа до 24 років позбавлення волі. Його звинувачують у причетності до загибелі італійського журналіста Андреа Роккеллі на Донбасі в 2014 році. Минулого місяця Україна подала апеляцію. Рішення апеляційного суду очікують навесні 2020 року. Анексувати Крим ще 20 років тому. Про такі плани президента країни-агресорки Владимира Путіна в ефірі АТР розповіла заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. У програмі «Прайм Муждабаєв» урядниця повідомила, що їй до рук потрапили архівні документи нашого МЗС, датовані 2000 роком. У них на той момент міністр закордонних справ Борис Тарасюк доповідає президенту Леоніду Кучмі про хід перемовин з президентом Росії Путіним і розповідає, що той вважає, що приналежність Криму Україні – це, цитую, історична несправедливість. Есть в наших архивах письмо за подписью Бориса Тарасюка на президента Кучму, в котором он рассказывает о результатах визита. И часть этого письма посвящена тому, что Владимир Владимирович в 2000 году сказал, что он, как человек, глубоко не согласен с тем, что Крым – это часть Украины. Он считает, что это историческая несправедливость, которую нужно исправить. Крим – це Україна. Такий флешмоб запустили на сторінці Apple у Facebook. Зробили це після скандалу, що виник навколо американської компанії Apple. В її додатку погоди окупований Крим та Севастополь почав відображатись як територія країни-окупанта – Росії. При цьому на материковій частині України ці території не позначаються ні нашою державою, ні територією Росії. В українському МЗС вже заявили, що домагатимуться, аби американська компанія змінила геолокацію. А колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін навіть закликав українців відмовитися від продукції Apple. Тим часом Міністерство фінансів США пообіцяло перевірити, чи підпадають дії компанії Apple під санкції. Останні, до слова, вже заявили, вивчають міжнародне право, щоб зрозуміти, як позначати спірні території.
Гаджети у Росії лише з російськими програмами. Іншим на ринок РФ зась. Такий скандальний закон підписав Владимир Путін. Мова йде про смартфони, смарт-телевізори та комп'ютери. Російські депутати вважають, що таке нововведення спростить життя росіянам і їм не доведеться шукати самотужки вітчизняні додатки. Які саме програми мають встановити на гаджетах, ще має визначити уряд. Від депутатів вже лунали приклади, що паралельно з пошуковим Google слід встановити Яндекс замість YouTube – Рутюб. Також паралельно зі світовими платіжними системами мають бути місцеві аналоги. Чи погодяться на встановлення російського програмного забезпечення такі гіганти, як Samsung та Apple, поки не зрозуміло. А от китайський концерн Huawei ще до ухвалення цього закону на випередження погодився встановити у свої смартфони замість відомої платформи Android російську операційну систему «Аврора». Це всі новини цього випуску. За мить з вами у цій студії Сейтомар Сейтомаров. Більше актуальної інформації шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів переглядайте на нашій YouTube-сторінці. Гарних вам новин і залишайтеся з нами. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Викировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать
обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Гönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Диләвер Османов. Қырымда saat 20-де, Киевде saat 19-да сейретіңіз. Ассаляму алейкум. Здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Ситумер Ситумеров, и гость нашего второго утреннего блока, руководитель Центра военно-правовых исследований Александр Мусиенко. Доброе утро, Александр. Добрый ранок вам, витаю. И начнем с того, самой важной новости, даже не новости, а события, которое ждет вся Украина. Это встреча в нормандском формате. Фракции «Европейская солидарность», «Голос» и «Батьківщина» выступили с трибуны парламента с общим заявлением. Давайте послушаем, что они сказали. Заява щодо недопущення порушення національних інтересів України, усвідомлюючи ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського і євроатлантичного вибору українського народу, які виходять з триваючої агресії Російської Федерації, заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів у нормандському форматі принципових позицій, червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки до окупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Політичні сили вимагають забезпечення принципу «спершу безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України, повернення контролю України над українсько-російським кордоном. Министр иностранных дел озвучил красные линии Украины на переговорах в нормандском формате. Украина настаивает, что эти переговоры в нормандском формате ни в коем случае не должны привести к уступкам по ряду направлений. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристрайко во время общения с журналистами в Лондоне. Также озвучил красные линии Украины на переговорах. Для нас червона лінія – зміни до Конституції. Також червоні лінії те, що ми не допустимо впливу на наші зовнішньополітичні пріоритети. Кордон має бути українським. Не можна проводити вибори, доки там перебувають озброєні люди і незаконні збройні формування і так далі. Принциповою позицією Києва є відсутність прямих переговорів України із самопроголошеною владою окупованих територій. Ну вот мы видим, что в Раде вот есть политические силы, которые опасаются, что будет зрада на этой встрече. И вот те красные линии, то есть они заявляли в Раде, что нельзя переступать через красные линии. Вот те красные линии, которые перечислил Вадим Пристайко, на ваш взгляд, они достаточны? Мені здається, що вони певною мірою збігаються з тими вимогами, які озвучені представниками в заяві трьох фракцій. Так, тому що ну, давайте подивимося з самого початку. Я, мабуть, ще на початку казав, що
в мінських документах важко знайти відсутність червоних ліній. От важко знайти пункти, да, де б не були червоні лінії, або де вони б там, знаєте, не було б десь їх видно. Ну, мабуть, що тільки виключення безпекові пункти – це припинення вогню, це виведення важкого озброєння російського, виведення російських військ – це, звичайно, не червона лінія. Врешті, якщо ми подивимося, зміни до Конституції про особливий статус, для мене, як для громадянина, це неприйнятно. Чому має бути окрема область чи окремий регіон, який може мати народну міліцію, який може мати народну прокуратуру, народні суди, який може впливати на зовнішньополітичний курс держави, блокувати ці ініціативи. Тобто це неприйнятно для багатьох громадян і політиків, і це цілком закономірно. Я думаю, що з того, що озвучено, і з того, що вимагають три політичні сили, ну воно приблизно збігається. Давайте от подивимося на те, як я розумію процес і як він має бути, в принципі, і як його розуміє представники влади, зокрема, і багато українських політиків. Коли ми говоримо, наприклад, про вибори на окупованих територіях, ну ми будемо їх проводити. Ну якщо йти за логікою мінського формату, ми повинні їх провести. Питання коли і за яких умов. Так от, якщо йти за логікою абсолютно чіткою і зрозумілою, як на мене, виправданою, що спочатку має бути забезпечена безпека, після цього проведені вибори, це є все цілком зрозуміло і послідовно. От, якщо ми наполягаємо, зараз нас Росія схиляє до переговорів, да, з самопроголошеними республіками. Переговори з ким вести? З тим, кого не визнає навіть Росія? Росія ж не визнає так звані ДНР, ЛНР. Україна тим більше не визнає. Ми не визнаємо цих людей, ми кажемо, що це представники, ставленики Кремля. Для чого нам з ними вести переговори? Тому ми кажемо, і позиція мала би бути абсолютно чітка, зрозуміла. Після того, як ви виводите важке озброєння, як виводите своїх представників військових формувань, в тому числі нерегулярних, які там присутні, як так звані відпускники, там, інструктора і так далі, куратори від ФСБ ГРУ, українські війська, прикордонники, військові разом з ОБСЄ отримують вихід на лінію державного кордону. Ми спостерігаємо за тим, звичайно, щоб ці війська відходили і нові не заходили, не завозились. Проходить певний період часу, ми дивимося, що відбувається роззброєння, що припиняється гаряча фаза війни, режим стійкого перемир'я дотримується, обстрілів немає. Ми починаємо обговорювати можливість проведення виборів відповідності до української конституції, українського законодавства за міжнародними стандартами і стандартами ОБСЄ. До речі, дуже часто говорять стандарти ОБСЄ, в тому числі, які зафіксовані і в мінських домовленостях. Але ж не розширюється поняття. А поняття дуже важливе, тому що це допуск вільний політичних партій і людей, які хочуть взяти участь у виборах, допуск вільний тих, хто хоче взяти участь у голосуванні безпосередньо за своїх кандидатів, допуск засобів масової інформації, недопущення силового протистояння і силових сценаріїв в цей час, тобто відкриті, прозорі вибори, транспарент, те, що дуже часто говорять нам європейські колеги наші. Ми обираємо представників, легітимних представників місцевої влади на цих територіях. І далі з ними ми ведемо мову про децентралізацію в рамках Конституції, про порядок самоврядування і так далі, і так далі. Багато речей. Бо та реформа децентралізації, яка була започаткована ще попередньою владою, якщо я маю сподівання, вона буде завершена цією, дає широкий спектр самоврядування для територіальних громад, для місцевих влад, залишає значні кошти на місцях. Тобто це ж не є щось таке, що коли нам кажуть, давайте там, я не знаю, там закрутимо, обмежимо повноваження, цього немає. Навпаки, якщо буде йти децентралізація, це розширення. І в рамках з обраними цими представниками ми починаємо конструктивний діалог. Для нас важливо принципово, що я тут підтримую пана Пристайка, щоб відбувся руксит, да, оцей, щоб Росія пішла. Коли Росія піде, дуже багато питань вони або зникнуть, або ми їх вирішимо спокійно. Тому що тут же ж треба розуміти, що конфлікт же ж він не внутрішній,
і далеко не тут збурений, а він принесений ззовні. Так якщо ми заберемо цей зовнішній чинник, все буде гаразд. І тому логіка є нормальна. Вы упоминали о законе об особом статусе. Перейдем к нему. Принятие нового закона об особом статусе Донбасса не планируется. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко в Лондоне на полях конференции НАТО. Послушаем, почему. Мабуть, в силу багатьох причин, зокрема браку часу, доведеться перейти до продовження дії або до його доопрацювання за результатами зустрічі лідерів нормандського формату, до якої залишилося фактично тиждень. Ну вот этот закон, который опять-таки встречался с очень большой критикой, что его надо принимать, его нужно вырабатывать, то есть он не будет вырабатываться, а будет принят тот, который сейчас действует. На ваш взгляд, то есть эта власть пошла на уступки от этой критики, или как это можно назвать? Розумієте, тут от зараз те, що каже пан Пристайко, воно в принципі теж логічне і правильне, але це демонструє ще й певну відсутність комунікації у самих представників влади, у владній команді. Бо якщо подивитися, наприклад, на те, що говорять окремі депутати від партії «Слуги народу», їх коли запитаєш, вони кажуть, от після нормандської зустрічі будемо розглядати закон. Ну який закон? В які строки, якщо у вас там залишається, здається, ще після цього, після нормандської зустрічі 3 чи 4 пленарних дні? Коли це можна зробити? Ну добре, щось дострокове можна. У нас різне в історії бувало. Окей, може до кінця року ще ви можете там працювати ледь не цілодобово. Але ж як тоді бути з тим, що казав президент 1 жовтня, здається, якраз коли він звертався до нації, після того, як був підписаний лист по формулі Штайнмаєра, він сказав, що буде новий закон, який буде розроблятися в тісній координації з народними депутатами, з представниками усіх фракцій, тому що парламент – це не одна фракція, з представниками уряду, міністерств, відповідних експертів, громадськості, які долучені до цього. І буде прописані чіткі, зрозумілі механізми. Тобто буде процес прозорий. Зараз ми бачимо, нічого не обговорюється. Ну, фактично, да, якісь десь там щось ми чуємо відголоски, але якогось там, бодай проєкту документу ніде не видно. Що можна обговорювати? Значить, на нормандську зустріч, вочевидь, навіть теж, якщо є якийсь проєкт, то повезуть проєкт, про який ніхто не знає, ніхто не бачив, окрім, можливо, деяких людей на Банковій там, і, можливо, в МЗС. Хоча я допускаю, що вирішили цей проєкт, мабуть, відкласти, не вести його. Чому? Тому що тоді б це порушувало логіку і алгоритми дій, і ми б ставили, знаєте, як виходить, що воза поперед коня, перепрошую, тому що ми їдемо обговорювати з зовнішніми партнерами проєкт українського закону, який, от допустимо, вони його погоджують, а приїжджають сюди, і парламент каже, а ми не хочемо за це голосувати. І як далі? І що робити далі? Далі що? Всіх ламати через коліна? Далі там, щоб табло гасло? Що робити? Як змушувати депутатів голосувати? Тому це неправильно. Я думаю, що перед тим, як обговорювати на міжнародному рівні, треба бодай щось окреслити тут, якийсь проєкт, і сказати, от такі наші пропозиції, ініціативи, ми їх розглянемо. І да, мабуть, щось пішло не так, відбувся певний відкат назад, або вирішили дійсно пригальмувати з цим законом. Тут же ще треба врахувати, що занадто себе вольготно, так, і провокативно, і агресивно веде Кремль напередодні цієї зустрічі. Нам, звичайно, до цього не звикати, але подивіться. Дуже багато провокаційних заявлень. Да, ескалація по лінії фронту, багато провокаційних заяв, багато відверто таких заяв, які є неприхованим втручанням у внутрішні справи України, і багато чого іншого. Агресивна риторика, вона, звичайно, ніколи не припинялась, але напередодні зустрічі це окремо. І я тут відмітив, що заяви багатьох політологів, наближених до Кремля, вони пов'язані ще з тим, що реально вони до кінця не розуміють і не знають, з чим Україна поїде на цю зустріч. І вкиди, які вони роблять якраз дуже часто для того, щоб тут і нам посіяти нестабільність, сказати, дивіться, буде обов'язково зрада або буде за російським сценарієм. А я так не думаю. Я не думаю, що піде за російським сценарієм, що він все-таки, принаймні, якщо не буде зломлений, то буде надломлений, пустить тріщини, і не все так буде. Тому що, знову ж таки, якщо виходити із тих зараз заяв, які є, а ми не можемо іншого коментувати, інше, що ми можемо допустити, це, звичайно, може бути уява, фантазія, або там якісь, я не знаю,
когось інтуїція розвинена, хтось чим керуватись. Я зараз керуюсь фактами, і я бачу, що є певні сигнали від української влади в напрямку того, що готові до перезавантаження Мінську, але в той же час я не думаю, що готові до тотальних поступок по всім фронтам, тому що в кінці кінців цього не дасть зробити і український народ, який теж не сприймає багато чого. Нехай не вся його, не 100%, бо різні є люди, але ми бачимо, що активні громадяни вже не раз виходили на акції і окреслювали, знову ж таки, ті ж самі червоні лінії, які ми вже говоримо дуже довго. Перейдем к тому, какие могут быть решения приняты в ходе нормандского саммита. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко пересказал содержание проекта решения саммита в нормандском формате, который был согласован 4 государствами. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу по наступному етапу обміну, включаючи ідею «всіх на всіх». Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування. І так далі. Описывается то, что уже сделано, и то, что нужно еще делать далее. То есть то, что делается, достаточно ли для урегулирования, либо это, скажем, подготовка лишь к этому процессу? Я думаю, що так десь приблизно в цьому комюніке так і буде записано в заяві. Інше питання, чи перейдуть сторони до розроблення якоїсь чіткішої, зрозумілішої карти, дорожньої карти цієї так званої реалізації подальшому мінських домовленостей. Це те, до речі, про що домовлялися ще в 2016 році. Але ж в силу різних причин, в силу блокування Російської Федерації і небажання фактично переходити до мирних ініціатив, це було заблоковано. І, в принципі, окрім як до процедури розведення військ, яку більш-менш прописали по 3 населеним пунктам, що зараз відбулося, нічого конкретизовано не було. Тому я думаю, що зараз, можливо, буде більш конкретизовано окремі пункти, і буде продовжена дійсна робота, вочевидь, по розведенню, аж до розведення по всій лінії фронту. А далі, якщо ми подивимося, то Україна пропонує сценарій, який стосується реалізації безпекової частини і соціально-економічної, гуманітарної, розмінування, будівництво мосту, як в станиці Луганській, відкриття нового КПВВ, тощо. Але ми так осторонь тримаємося поки що процесів політичних. І, як на мене, якщо нам вдасться так рухатись, це буде абсолютно правильно. Це є якраз те, про що говорять. Спочатку безпека, потім політика. Це абсолютно правильно. Тобто, якщо ми говоримо про припинення вогню, то ми маємо його, безумовно, досягти по всій лінії розмежування. Після цього, звичайно, можна вести мову про розведення по окремих ділянках, але не на всіх, бо є точки, де цього зробити не можна і недоцільно, просто з точки зору безпеки для України як держави. Після цього, звичайно, можна переходити вже безпосередньо до перемовин про якісь політичні і так далі можливості. Але, звичайно, в першу чергу безпека. Я думаю, якщо ми так будемо рухатися далі, це буде правильно. А якщо при цьому ще вдасться повернути тих людей, які не 1 місяць вже перебувають в підвалах, що називається, на тимчасово окупованих територіях, перебувають в полоні, я думаю, це теж буде корисно. Тобто, я бачу, що якщо процес так далі буде рухатися, це буде отака стратегія малих кроків. Чи буде вона реалізована в повній мірі? Україна демонструє бажання до цього. Але чи дасть Росія реалізувати це в повній мірі згідно українського сценарію? Це питання. Але я думаю, що якщо ми будемо постійно теж дивитися на те, що кажуть в Росії чи в Кремлі, то ми прекрасно розуміємо, що в них взагалі бажання, щоб Україна стала протекторатом Росії. Що, звичайно, ми повинні не допустити різними методами. Тому зараз процес, який я називаю малими кроками, він поступово рухається, будемо спостерігати. І головне, знаєте що? Головне, щоб газове питання все не зламало. От я боюсь тільки за це, щоб Росія не почала включати, як завжди, свій відомий шантаж, як завжди розставляти свої відомі капкани і пастки – це газ.
Є ж вічно улюблена тема для Росії – корумпувати і купувати українські еліти, вимагаючи якихось політичних поступок. Класичний приклад – це Янукович, який підписував Харківські угоди, і інші приклади. Тому мені здається, що питання газу на цій зустрічі нормандській взагалі треба винести за дужки і сторонитися його максимально. Максимум, це що стосується прямих постачань газу з Росії. Я думаю, що ми не повинні його купувати навіть зі знижками, бо це контрпродуктивно. Ми повинні шукати шляхи забезпечення диверсифікації і незалежності газової, в тому числі енергетичної держави. А можливості для цього є, як говорять багато фахівців. А вести мову про транзит, вже всі ж нас переконують, і європейці і так далі. Добре, ми можемо вести умови про транзит, але про транзит яким чином? Про те, що європейські компанії купують газ, сплачують за транзит газу російського через територію України. Тобто фактично ми отримуємо за послугу на виході, і ми свої відносини в першу чергу ще страхуємо і гарантуємо за допомогою європейських компаній, бо Росія ж, ми знаємо, дуже часто несумлінний, м'яко кажучи, постачальник, несумлінний контрагент, обманює, дуже часто шантажує, тощо. І, звичайно, не можна допускати обнулення вимог, те, що нам говорять. Тобто будь-яку газове питання, його треба відносити, бо тут точно, що Росія буде говорити, давайте знижку, давайте ми вам тарифи знизити в Україні. У нас же ж люблять про це часто говорити. И Дональд Трамп, президент Соединенных Штатов Америки, очень оптимистично относится к встрече в нормандском формате. Президент США Дональд Трамп заявил, что саммит в нормандском формате 9 декабря может принести большой прогресс мирному урегулированию конфликта между Россией и Украиной. Об этом шла речь на совместной пресс-конференции Трампа с президентом Франции Эммануэлем Макроном в Лондоне. Послушаем, что говорил Трамп. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що майбутня зустріч України та Росії дуже важлива. І є ймовірність, що може бути досягнутий дуже великий прогрес. Я думаю, що це дуже важливо для України і так само важливо з точки зору Росії. Вони вироблять угоду, мир, адже бої тривають довго, занадто довго. Возможно, оптимизм Трампа не безоснователен, ведь вице-премьер по евроинтеграции Дмитрий Кулеба упоминал, что Путин может пойти на уступки Украине. Давайте послушаем позицию Кулебы. Російська Федерація дійсно, скажімо так, намагалася уникнути цієї зустрічі, цього формату. Водночас, хоча наші російські колеги завжди роблять задоволене обличчя і кажуть, що у них все чудово, але насправді у них не все чудово. Відчувається і санкційний тиск, і падає рейтинг президента Путіна всередині країни, і все це спонукає їх на те, щоб іти на певні компроміси, на певні поступки. Зокрема, також є важливим чинником ті юридичні процеси, які відбуваються в міжнародних юрисдикціях. Касательно встречи в нормандском формате, очень много скептицизма можно увидеть. Но есть и те, кто оптимистично на нее смотрит, на эту встречу. В частности, Дональд Трамп верит, что, возможно, получится найти какие-то пути урегулирования этого конфликта, а по сути войны. Также Дмитрий Кулеба говорит, что есть предпосылки того, что Россия может пойти на какие-то, скажем, смягчения в связи с внутренней конъюнктурой, падением рейтинга президента Путина и с давлением международных других государств в санкционном плане. На ваш взгляд, две стороны все-таки, вы как к этому относитесь? Более скептицично, либо смотрите на этот вопрос более оптимистично? Я дивлюсь реалістично, тому що, звичайно, хотілося б, щоб ця зустріч пройшла і Росія пішла на всі умови України. Це було б прекрасно, це було б найкраще, мені здається. Да, тобто це було б оптимістично дуже. Але я думаю, що до певних поступок дійсно Кремль може бути готовий. Питання, наскільки далеко, я не думаю, що далеко вони готові зайти. Але дійсно певні поступки демонструвати вони будуть. І вони вже намагаються дещо підносити як поступки в Україні, як, не знаєте, навіть не поступки, а типу як кроки до мирного врегулювання, якісь акти спрямовані на
потепління відносин, навіть не на потепління, бо як може зараз, на нормалізацію. Ну там повернення полонених, повернення кораблів, те, що вони мали зробити згідно рішення Трибуналу міжнародного з морського права, але як вони це піднесли, хоча кораблі розібрані, там розграбовані і так далі, не на ходу. Ну, тобто, але щось вони намагаються. Далі мені здається, що якщо вони, от яка поступка найреалістичніша і може бути досягнута зараз, мені здається, що це значне зниження інтенсифікації бойових дій, обстрілів українських позицій і кроки певні до режиму сталого перемир'я. Не миру, перемир'я на лінії розмежування. І, можливо, подальшому розведення військ. Дійсно, з певним відведенням, з відступом російських і проросійських формувань від займаних позицій. Оце, мені здається, зараз поки що на цьому етапі максимум, чого можна буде досягти. І якщо вдасться завдяки цій зустрічі досягти перемир'я, досягти якогось припинення вогню, на тривалий період, не на там один день, 2 дні, а на тривалий період, те, що називається така легка заморозка конфлікту, як дехто називає, можна як завгодно називати, я кажу, це перемир'я, так? Це не мир, це перемир'я, то це буде певним дипломатичним досягненням, і це вже буде поступками Кремля, так? А в подальшому, мені здається, що це ще дуже довга дорога тривала, яка має закінчитися, безумовно, деокупацією Криму. Допоки цього не відбудеться, говорити про настання миру і нормальних стосунків з Російською Федерацією не доводиться. Але говорити про те, що можна досягти перемир'я зараз на гарячій фазі лінії фронту, я думаю, це цілком реальний сценарій, реалістичний, до якого треба йти, до якого треба прагнути. От такий він більш-менш реалістичний. А те, що в Росії не все так добре, як подає російський пропагандистський ресурс, це, звичайно, правда. Це можна подивитись, і рейтинг падає, і економічні проблеми є. Тут я пану Кулебу підтримую в цьому. Тут можна поділяти його точку зору. Перейдем к теме Крыма, о котором мы упомянули. Народный депутат «Слуги народа» Ирина Верещук рассказала, чего ожидает от встречи в нормандской четверке. Ви бачите, були дві діаметральні позиції. Президент Зеленський говорив, що може почати говорити про створення платформи, бо її ще не було створено по Криму. А ми почули заяву Пєскова, який виключив таке на саміті 9 грудня. Побачимо, як будуть поводити себе лідери. В европейской солидарности настаивают не поднимать тему Крыма необходимо. Слушаем народного депутата Алексея Гончаренко. Звичайно, що питання Криму піднімати на всіх майданчиках, які можливі. Ми розуміємо, що, може, Путін і не готовий до цієї розмови, але Україна має це робити. Якраз під газовою анестезією нам і ампутували Крим. Це дуже два пов'язаних питання, насправді. Тому ми маємо, безумовно, піднімати питання Криму на всіх можливих майданчиках. Народный депутат фракции «Голос» Леся Василенко считает, Зеленский к встрече с Путиным не готов. Давайте послушаем. Об'єктивно, їде він туди не підготовлений або, щонайменше, з неналежним рівнем підготовки. Їде президент Зеленський без українського порядку денного і лише з готовністю виконувати той порядок денний, який вже давно підготовлений Москвою і Путіним. Цей порядок денний, на жаль, не включає питання Криму, тому що питання Криму вже давним-давно Путін зняв з порядку денного і з будь-яких переговорів, які ведуться на міжнародному рівні сьогодні. І це є одним із значних недоліків мінських домовленостей. Ну, вот тема Крыма достаточно острая, болезненная для Кремля. И вот буквально на днях, когда эта тема поднялась, Песков сделал заявление, что если тема Крыма, это один из журналистов задал вопрос ему, он сказал, что если этот вопрос Зеленский поднимет, то президент Владимир Путин даст развернутый ответ на то, чей Крым и каков его статус. То есть вопрос Крыма токсичен, но вот здесь очень странная позиция президента Зеленского. Изначально как бы он говорил, да, буду поднимать, и вот чем ближе к саммиту, тем эта риторика слабеет. И возможно, что к самой встрече уже он перегорит и вообще не упомянет о нем, о чем говорят, о чем предостерегают другие депутаты из других фракций, что это Крым нужно и необходимо поднимать. Все же, будут говорить о Крымі или нет, на ваш Ну, дивіться, давайте виходити з того, з можливостей, які є. Да?
що політика – це мистецтво можливостей. І це, звичайно, мистецтво, яке передбачає широкі іноді мазки, але це все-таки можливості. І якщо ми говоримо про те, чи можна підняти це питання, звичайно, можна. Чи має президент згадати про те, що я, наприклад, казав, що не можуть бути в повній мірі нормалізовані стосунки і не може бути миру з Росією, поки Крим не деокупований. Це чітка позиція. Звичайно, має про це нагадати і має цю позицію підтвердити. Чи будуть якісь дієві механізми обговорення на цій зустрічі, я сумніваюся. Тобто там вирішуватися питання, що було б корисно, от яким чином? Розширити санкції проти Росії якраз за анексію Криму, посилити тиск політичний, дипломатичний. Да, президент про це може згадати, я щиро хотів би, щоб він про це згадав обов'язково і нагадав би. Але чи буде це питання предметно обговорено, знайдені якісь рецепти інструментарні саме на цій зустрічі, я сумніваюся. Хоча я допускаю, що в цьому ж комюніке і в позиції президента має бути чітко артикульовано, що територіальна цілісність України і суверенітет по всій території мають бути відновлені, а це означає і на території Криму. Український суверенітет має бути відновлений. Тому я думаю, що нагадати про це безумовно потрібно і корисно, і це треба робити, як на будь-якому міжнародному майданчику. В той же час, чи буде присвячена нормандська зустріч саме цьому питанню, в мене є сумніви, тому що зараз... Однозначно, що не топова тема. Але якщо, наприклад, в той же час, коли ми говоримо порядок денний не передбачає, я тут теж хочу поправити або задати питання українським політикам окремим, якщо це не передбачає, то чому Росія допускає винесення газового питання на цю зустріч? Якщо Росія допускає газове питання, значить ми допускаємо питання Криму, значить ми допускаємо винесення повного перегляду Мінських угод і виписання таких пунктів, як вигідно більше для України, для нашої держави. Тобто у нас теж з'являється поле для маневру. І ми повинні про це говорити. Але чи налаштовані наші партнери обговорювати зараз механізм повернення Криму на цій зустрічі? Треба відверто сказати, я думаю, що ні. Будуть обговорювати все-таки питання Донбасу, і подальше розвитку ситуації там. План мінімуму хоча б упомянути і напомнити, що Крим ми помнимо. І в підсумковій прес-конференції також, і на зустрічі із канцлером ФРН і президентом Франції обов'язково згадати про те, що ця проблема нікуди не зникла. Фактично анексія Криму – це є передумовою і початком того, що далі почало відбуватися на Донбасі. Фактично це є початком війни проти України. І поки ми не завершимо, поки ми не повернемо Крим, не повернемо туди наш державний суверенітет, говорити про те, що нормалізація стосунків з Росією – це неможливо. Це абсолютно чітко і зрозуміло має донесена бути позиція українським президентом. В то время, пока в офисе президента нет понимания, как реинтегрировать Крым, но есть понимание, как реинтегрировать оккупированный Донбасс. В офисе президента Украины во время совещания в рамках подготовки к нормандскому саммиту утвердили сценарий реинтеграции временно оккупированных территорий Донбасса. Об этом сообщает офис президента Зеленского. Давайте послушаем. На нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. У рамках обговорення сценаріїв і вивчення деталей глава української держави дав доручення головнокомандувачу Збройних сил України Руслану Хомчаку найближчим часом відвідати територію проведення операції Об'єднаних сил. Такое заявление, что 5 сценаріїв, что-то немного ли? Нехай буде 5, вони ж можуть один одного там певною мірою дублювати, дещо розширювати, конкретизувати. Важко обговорювати, тому що не бачили документу, принаймні ні я, не знаю, ні багато знаю експертів цього не бачать. Бо фактично це є тільки інформація, а самі сценарії поки не презентовані. Я маю надію, що вони будуть опубліковані і ми зможемо предметно обговорювати там. Хоча, звичайно, якщо мова йде, наприклад, один із сценаріїв, я переконаний, він є тут, це військовий, не може бути, щоб його не було. Хоче цього президент, не хоче, але він також має бути, і він має бути присутнім. Сценарій, який передбачає як
оборону наших позицій в разі наступу активного противника, так і контрнаступальні дії, що теж є важливим. І він може бути, звичайно, більш таємним. Я думаю, що сценарій приблизно зрозумілий. Це, з одного боку, соціально-економічний. Це те, що зараз намагається реалізовувати так Офіс президента чи там окремі радники РНБО, як пан Сивохо, ініціативи демонструючи по виплаті пенсій на тимчасово окупованій території, будівництво додаткових КПВВ, спрощення порядку перетину цих КПВВ, розмінування і так далі. Все, що стосується соціально-гуманітарних питань. Наступний пункт, мені здається, це припинення вогню, зниження інтенсифікації бойових дій, задля того, щоб не гинули громадяни, поступове відновлення інфраструктури. Поки що мова йде якраз про території Донеччини, Луганщини, які контролює українська влада. Це теж один із пунктів. Один із пунктів – це все, що стосується безпеки і оборони. Ну, от приблизно десь, я думаю, що... А далі ще один пункт – це політичний. Мабуть, на майбутнє вивчення сценарій проведення виборів, як їх проводити, як відновлювати там питання урядування державної влади і суверенітету України, перехідного правосуддя. Я знаю, це зараз питання активно дискутується. Це такі гарячі теми, як амністія, так, це теми якраз, що стосується переслідування кримінального тих, хто вчинив тяжкі, особливо тяжкі злочини воєнні або проти людяності, які не можуть підлягати жодній амністії. Це абсолютно точно. Питання вирішення, як притягнути їх до відповідальності, як в подальшому їх судити за це. Ну от десь приблизно щось. Я так собі думаю, що уявляю, що це десь так, тому що і за попередньою владою взагалі обговорювалися різні подібні речі, і вони включали оці пункти, оці основні розділи, про які я зазначив. И перейдем от Украины к Европе, о том, может ли Россия нести угрозу Европе. Министерство обороны Литвы не согласно с мнением французского президента Эммануэля Макрона о том, что Россия не является главной угрозой для НАТО. Об этом заявил министр обороны Литвы Раймундас Караблес в Лондоні на конференції НАТО. Для Литви Росія – екзистенційна загроза. І для НАТО, принаймні для східного флангу НАТО. Ми не можемо погодитися з цим визначенням. Російська військова доктрина говорить про те, що НАТО – противник. І вона концентрує свої військові сили, проводить навчання. Не можна говорити, що Росія не становить загрози. Ну вот мы слышим иногда парадоксальные заявления вот от лидеров больших, влиятельных европейских государств, как Макрон. И, в общем, тенденция вот эта какая-то по сближению с Россией, по какой-то лояльности, политике лояльности к ней. И то, что от нее нет угрозы, но при этом вот буквально 6 лет назад мы видели, как Россия, не побоюсь этого слова, оттяпала территорию другого независимого государства и пытается сейчас это легализировать. И даже в Крыму, кстати, анекдот есть. Сделала самозахват, но не знает, как его легализировать. То есть вот такая вот поговорочка ходит в Крыму. И при этом вот они делают вид, как будто ничего не замечают, но при этом есть те, кто все-таки мыслит более здраво. На ваш взгляд, это что повлияло на вот эти страны, такие как Франция, Германия? Это все-таки экономический интерес перевесил вот в этом вопросе? Є економічний інтерес, безумовно, є й політичний. Політична складова полягає в тому, що, наприклад, французький підхід завжди був, що нам робити от далі на схід, за території Польщі, от як нам бути, як нам проводити цю східну політику. І є прихильники того, що треба більше налагоджувати відносини з Росією на противагу зростаючому Китаю. Є такий підхід. Є підхід, який каже, що з Росією треба вести дуже поміркований, стриманий діалог і не забувати про її дійсно стримування, тому що це загроза. Я думаю, що десь зараз от він такий 50 на 50 збалансований. Тобто, з одного боку кажуть, давайте ж треба газ купити російський, або Росія – це великий ринок для наших компаній, можливості, там побудуємо якийсь завод, там і так далі, буде дешевша робоча сила, ну тобто економіка включається. І є політичні, які кажуть, ну окей, а що нам далі, як нам бути,
як нам співпрацювати з Росією, ми ж не хочемо з ними воювати, і скільки може йти протистояння, давайте шукати якісь точки дотику. Але ж які точки дотику, коли є Україна, є анексований Крим, є війна, розпочата Росією на території України. І отут камінь спотикання. Тому що як тільки про це починаєш нагадувати, всі ці концепції ламаються. Тобто, я підкреслюю, і це є нормальна була б позиція, пояснити і нашим європейським партнерам, що ми готові до налагоджування стосунків і відносин лише після того, як буде повернена територія, лише після того, як буде припинена війна проти України і втручання в українські справи, і блокування нашого зовнішньополітичного вектору руху. От ключове. Ми хочемо йти в Європейський Союз і НАТО, ми маємо туди рухатися. А Росія цього не хоче. І як бачать це європейці? Знову залишити це сіру зону тут в Європі, зробити це зоною потенційних нестабільностей, це вихід, це теж не вихід. Тому, незважаючи на всі заяви, я думаю, що з порядку денного питання стримування Росії не знімається. Незважаючи на всі ці паси в бік Росії з боку Макрона, намагання там говорити про те, що в НАТО мозок помер, і намагання, але це ще треба зрозуміти як намагання перехопити лідерство в Європі, яке демонструє Макрон, роблячи, зокрема, іноді провокативні заяви і звертаючи на себе увагу і увагу на свою політику, на свій політичний курс. Тому тут треба до всього підходити прагматично, з розумінням і розуміти, що тотальної зради європейців проти України немає, и я переконаний, не буде. Спасибо большое. С нами был руководитель Центра военно-правовых исследований Александр Мусиенко. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжит программа «Заман», и Эльвина Сейтбулаева расскажет о последних новостях. Мы же вернемся в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2.
Kırım Tatarım. Bu büyük bir gururumdur. Kırım Tatarım. Katıram ecdadımdan miras olgan gayret. Kırım Tatarım. Ah cesur kalkım, korgensin sen nice bela ve felaket. Kordun icret, akaretler ama yıkılmay. Baş egmey, erşege karşı durdun. Namusuna iftiralar töktüler. Lakin temiz ve paktır Kırım Tatar adım. Kırım Tatarım. Yüreğim güneştir. Bulut örtse bile sevem halkımızını. Korku bilmez, saf gönüllü, cesaretlisiz. Men temenna etem ogumuzda. Sorar ise menden biri, sen kimsin? Söyle halkın tertip nizam ve adetini. Aytırım. Bu büyük bir gururumdur. Şükür. Kırım Tatardır milletim. Sabahlar hayır dekabrının 4'ü haftanın ortası efirde zaman stüdyoda sizler için Elvina Silbulayeva çalışan. Mahkemeye terrorizmde qabatlanğan ikinci Bakçı Sıray Grupası denilgen 8 figurantını 2020 senenin fevral ayına kadar hapishanede kaldırdılar. Müddet tarzı bu şekilde de uzatıldı. Tanyavon Rostov'da növbeteki mahkemeye işi bakıldı. Onlara destek göstermek için işgal etilgen Kırım'dan siyasi mabüslerinin balaları, umur arkadaşları ve soylara geldi. Apellasyon şikayet bakılgan vakitte çıkışta bulungan Kırım Tatarları özlerini qabatlı dep tanımaylar. Kadılar müddet tarzını deniştirsinler dep müracaatta bulundular ama kadılar bunu göz önüne almadı. Около 4 часов мы участвовали в этом процессе. Очень каждому из них суд предоставил возможность высказаться. Каждый из них говорил о том, что они не являются террористами, но в отношении них проводят террор. То есть каждый из них это высказывал. И, по истечении этих 4 часов суд все-таки вынес решение, которое было ожидаемое, иллюзий мы не питали. Еда, которая им была предоставлена, в основном состояла из свинины. Защита просила принять меры, вынести частное определение суда, потому что, собственно, это является пытками. То есть их с утра опять увезли из СИЗО, фактически ничего они не ели, там, кроме 4 галет, если я не ошибаюсь. И только поздно вечером они попадут себе в камеры в СИЗО и смогут хоть что-нибудь покушать. Но, к сожалению, судом было проигнорировано с мотивировкой недостаточно доказательств того, что на самом деле их права как-то ущемляются. Bugün haçtatan son uydurulğan mahkeme işinin oturuşu devam edecek. O Rostov'da keçirilen ve terrorizm denilgen işini bakacaklar. Mahkeme eskemlesinde 2. Bakçı Sıray Grupası denilgen işinin figurantları onların sayısı 8. Onlar arasında Kırım Tatar siyasi mabüsü Altın Ses Seyran Saliyev. Mahkemeye yekünlengen sonu Bakçı Sarayı'nın güzelliğine bağışlanğan tünkünü icra etti. Bakçı Saray aralıkları yaşlığım sizden bağlı. Alçak yüksek evleriniz çıkmay esimden. Sırlı çeşme savuzkan, Şabalda taşlı pazar. O mahalleler, o sokaklar aklımda durar.
то, что это... Русия фильмедасы терроризм үшін асыл себебіні бақмаға башлады. Сиран Салиевден ғайра да еді кіші екінші бақчысыра группасы денілген ішінің фигуранты ола. Сиран Салиев екі сене велсі, яғни 2017 сенесі октябрь айында қанусыз тұтылды. Она низбетін 3 мадде бойынша жинайы шашылды. Ишғачилер өмірлік аписханеге қапатмаға ниетінді. Түрмеде оэзан оқы, оның алтын сесіні Ростовтаки СИЗОда бұлынғанлар таны. Евде Қырымда Сиран Салиевны өмірі қадашы Мумине Салиева ве 4 бала беклей. Үлкен қызы Даймиты Давиге мұқтач. Оларның сесі ол саяси мобюслерге қол тұтмақ үшін бұтышы бүске Қырым татары Зуре Мурадасилова да қошылды. Осы видео чықышында 32 яшындаки Арсен Абхаировға бағышлады. Қырым татары терроризм денелген ішінің фигуранты ола сөз хусусан Хурман группасы ақында кеті. Зуре ханым Арсен Абхаировны ве оның хорантасыны яқшы таный, қадын ишғажелер қабатсыз инсан аписханеге қапатқанларындан емін. Айны шекілде 44-ші сенесі де Қырым татарлар өз ана топырағы Қырымдан сүргін етілген болды. Арсенден баладан біз бір қоншымыз. 92 сенесінден берлі біздің пек яқшы білем. Хорандасын да яқшы білем. Бір келіп дем бір қабатсыз алып күштілер. Бір қабаты омаған балам. Бізді ақыл ететек шүй дүгіл. Ақыл ететек шүй yapmadılar. Менің балалықта, олар балай кеп алып кеткен вақытте балалық ақылға түсті. Бізді де насыл 15 даққа беріп, алып кеткендеріне Өзбекстана. Қысмет olsa, тез вақытте қайтып келер деп үміт етеміз. Бір қабатсыз оған үшін. Біз бекілейміз, қоншымыз қайтып келер. Иншалла. Пара яны чағырулар ве юбилей Лондон шерінде НАТО саммиті өткелмекте. Бұл сефер Шымайлы Атлантик Альянсын 70 жылығы қайдетілі. НАТОға кірген девлет азалары бір sıra проблемаларны музыкретелер. НСАсы бұл пара меселесі. Бұнен бірабер Альянсын ішінде олған меселелерні музыкретілмекте. Aynı zamanda kun tәртібінде Украинада олған женг меселесі де көтерілді, ама о Украинасыз музыка етілді. Чүнке бізім девлетіміз НАТО азасы дегіл, оның үшін альянста бізім стез ақымыз жоқ. Ама бұна бақмадан Украина тыш ішлер назирі Вадим Пристайко Лондонға келді. О саммит черчевесінде конференцияда иштирак етecek. Бір күн оғыне о атта рукзик деген яны сөзіні уйдырды, тәпсілетіже Лев Хамызайки етілі. Рукзит бұл яны терміні Украина тышышлер назирі Вадим Пристайко ойдырды. Бұл сөз Русия Украинаны раат қалдырсын деген мананы білдірі. Бұны мемур Sky Newsға берген интервьюсында норман форматында кечеже Курышевден Киев не беклегені изатлаған вақыта білдірді. Украина назирі саммиттен сон Русия әскерлері Украина топырақларыны теркетежегіне умут беслей. Я навіть винайшов для цього слово «руксіт». Це не має нічого спільного з Брексіт, але це те, чого ми очікуємо. Ми хочемо, щоб росіяни покинули Україну. Ось чого ми намагаємося досягти. І чи допоможе нам ця конкретна зустріч, це ми побачимо. Вадим Пристайко саммит черчевесінде бір sıra Курышевлерде иштирак етті. Умумен алғанда Украина меселесі НАТО мейданчығында бірнқаш кере көтерілген еді. Более еті баш катип Энн Столтенберг да бір кере Альянс Украина үшін ачық деп қайдетті. НАТО вирішив на саміті в Бухаресті у 2008 році, що Україна та Грузія будуть членами НАТО. Це рішення лишається чинним, хоча і не встановлено чіткого таймлайну щодо вступу. Зараз наше завдання – знайти, як допомогти Україні та Грузії просуватися до вступу. Башкетип өзі Русия душман дегіл деп айтқан сөздеріні де изатлады. НАТОның бірасыны душман деп илян етмекі бір ниеті жоқ деп қайтты. Ама Украинада олған арбейстіля дабын керек тәкіраланмасын деген манада айтылған еді. Бұл етіп Русия, Полония ве Балтик девлеттеріне тежавуз етечек олса, хусусан саммитте оларның насыл қорчалачағына дайыр қарар шығарма кереклер.
Ми щодня доводимо, що цей альянс активний. Ми щойно запровадили найбільше підкріплення нашої колективної оборони за покоління з кінця Холодної війни. Ми втричі збільшили чисельність сил реагування НАТО. Альянсын içindeki tehlikesizlik hakkında da söz yürütüldü. Hususan Frankistan prezidenti Emmanuel Macron NATO'nun meyinde problema var dep kaydetti. Onun aytkanına göre mühim meseleler müzakere etilgen vaqtda Amerika Birleşken Devletleri ve onun esas istifadaşlarına daima davalar peyda ola. Bu sözler NATO'nun baş katibi ile Amerika prezidentini açıklandırdı. Ніхто не потребує НАТО більш, ніж Франція. Лише озирніться на останній тривалий період часу. Це дуже небезпечна заява. Вони потребують захисту більше, ніж будь-хто. Para ve onun miqdarı bu diğer ağır bir mesele. Mında Donald Trump NATO'ga kirgen devlet azalarının teşkilat faaliyeti için azalıq tölevlerinin bayağı artırılmasını talep etti. Çünkü bazı devletler diğer devletler hesabına ayakta durmakta denildi. Anlaşmamazlık ve münakaşalar olğanına bakmadan sammitin birinci günü hoş yekunlendi. Çünkü Kraliçe 2. Yelizaveta Britanya paytaxtında ziyafet hazırladı. Veronika Ivashchenko, Zaman, ATR. Ukrayna Təhlükəsizlik Xidməti Rus dünyasının muxlisi Igor Kucherevini so'ng'a çekti. O bir kun o'g'inga qalancha kirish chiqish nuqtasida yaqinlandi. O ishg'ol etilgan Qrimdan Xersonga ketayotgan bizim menbalarimiz bergan ma'lumotga ko'ra, Igor Kucherev Ukrainaning qit'a qismida chet el pasportini olmoq istagan. Bu shaxs Rossiyaga Qrim ishg'olida qo'l tutdi va Yedinaya Rossiya firqasining a'zosi ekan. Yarmadada Kreml ishg'ol etilgan vaqtda Kucherev Axyarda samooborona xodimlarini to'plab, Axyarda ularning yordami ile blokpostlarni tashkil etdi. Tajovuzchi mamlakatning mudofaa nazirligi uni Qrimning qaytariluvi uchun berilgan medalni taqdirladi. При прохождении паспортного контроля сработал индекс, и сотрудники службы безопасности Украины задержали его, так как он является активным участником русской весны. Он был награжден Министерством обороны Российской Федерации за так называемое возвращение Крыма, а также он является членом партии «Единая Россия». На данный момент проходит допрос на КПВВ «Каланчак». Впоследствии его отвезут в Херсон, в суд, и будет проходить досудовое расследование. Qrim Ukrayna toprağı Apple'ның Facebook sayfasında böyle flashmob başlatıldı. Bu gaya Amerikalı Apple şirketinden bağlı davadan son peyda oldu. Onun ava ilavede işgal etilgen Qrim ve Axyar tecavüzcü memleketke olğan Rusiya belgelendi. Ukrayna'nın qit'a kısmında ilavege baksanız, anda ne de Ukrayna ne de Rusiyaga ait degen malumat gösterilmegen. Ukrayna Tashqi ishlar nazirligi Amerika şirketi geolokasiyasini denishtirmasini talab etacagini bildirdi. Sobiq Tashqi ishlar naziri Pavlo Klimkin Apple şirketi mahsulotlarning qo'llanmasına qarshi chiqararak Ukraynalarni da buna chaqirdi. Amerika Birleşken Devletleri'nin maliye naziri Apple şirketi sanksiyalarga tushimi ya da yo'qmi degan mesele tashkillayacagini bildirdilar. Bundan beraber davalı territoriyadan nasıl belgileme kerak deb xalqaro qonunni o'rganajagini qayd etdilar. Şimdilik bu haberlerinin tanış etmege yetiştireyim. 5 yıldan son yayınımızda Seytumerov devam eder. Bizle olunuz. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло.
Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Құрантаны зиярет етмек үшін Бақчысарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Құрантазыларынан енді бізді беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek керек. О вақтар насыл oldu da alıştalığı aldı. İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek bu devletlerin menbelesim yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился. Причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Салям алейкум, здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров, и гость нашего третьего утреннего эфира, журналист Лариса Волошина. Доброе утро, Лариса. Здравствуйте. Естественно, с вами мы, как человеку из Крыма, который живет и болеет тоже за Крым, будем весь этот блок обсуждать все новости, касающиеся Крыма. И начнем с того, что, к сожалению, скандалы вокруг этих карт, вокруг обозначения территориальной принадлежности лишь учащаются. И теперь в этом скандале замешан Apple, гигант американского всемирного даже масштаба. Пользователи Facebook запустили на официальной странице Apple новый флешмоб «Крым — это Украина». Именно такой хэштег люди начали оставлять в комментариях под постами компании. Так пользователи реагируют на то, что в приложениях «Погода» и «Карты» Apple Крым начал отображать российской территорией. И мой вопрос, Лариса, вот Apple — это гигант, да, мирового уровня, это, не знаю, продолжает ли она оставаться до сих пор самой богатой компанией в мире, но при этом она начала Крым отмечать как российская территория. Здесь вопрос, либо заплатили, но здесь это маловероятно, да, сколько нужно заплатить такой компании, чтобы она, как бы, сделала что-то не по своей воле. Тогда напрашивается второй вывод, значит, она начинает признавать это или как? То есть вразрез политики США, то есть, которая очевидна и которая однозначно выражается по территориальной целостности Украины и, в частности, по принадлежности Крыма. Что это вообще? Для таких больших компаний Украина — это что-то типа Боливии, то есть где-то далеко.
И есть такие очень сложные представления о том, что это и где это. И тут начинает работать так называемые россияне в штатском, потому что мы понимаем, что в Соединенных Штатах, например, ну там люди, которые работают в центральном офисе, да, или люди, которые разрабатывают приложения, ну и вот они дают свою рекомендацию, что ну вот у нас тут вот какая-то проблема в картах, вот не отображается Крым. Вы представляете себе, когда руководство принимает решение о запуске тех или иных приложений, о тех или иных коррективах, они не сильно вдаются в политику, но в политику, безусловно, и в корректность должны вдаваться разработчики. А разработчики, вполне возможно, являются российскими симпатиками, возможно, даже не бесплатно. Мы знаем такие истории, когда, например, в американских фильмах консультанты, которых берут в те или иные сериалы по региону нашему, они очень часто очень пророссийские. Можно увидеть, например, в фильмах, где Украина как-то, где Россия пытается утихомирить там гражданскую войну в Украине. Это уже есть в сериалах, например, сериал «Госсекретарь», там тоже такие вещи. Это тоже в свое время вызывало скандал. И производители говорят, ну мы не знаем, мы наняли эксперта, и вот эксперт нам такое выдал. Есть даже неплохое исследование на эту тему, его опубликовали The Economist, его публиковала Катерина Смогли, глава центра Кеннона. Они даже провели некий кошторис вот этих экспертов российских, то есть западных экспертов, которые абсолютно очевидно находятся на зарплате у Кремля. И ситуация вот в первую очередь в этом. Украине необходимо не просто устраивать скандалы, но напрямую коммуницировать с такими крупными компаниями, как Apple, потому что я хочу напомнить, что, например, Siri, та же как услуга Apple'овская, там читалки всякие, их нет на украинском языке. Есть на любом языке, есть египетский, там чего только нет. Там есть румынский и так далее. То есть Украина не коммуницирует с такими компаниями, а в открытии своих офисов здесь официальных, то есть все спокойно воспринимают, что главные офисы в Москве. О том, что сервисы должны быть на украинском языке, о том, что те или иные услуги должны быть на украинском языке. И да, я согласна, что именно вот эти вещи этим должно заниматься МИД, этим должно заниматься Министерство экономики, потому что это не только экономическая политика государства, но и репутационная. Да, конечно же, мы понимаем, насколько могут и тиражируют уже пропагандистские российские СМИ, вот, видите, уже признают и тому подобное. Конечно, это МЗС должен очень жесткую реакцию, на мой взгляд. Но МЗС должен провести какой-то иметь определенное понимание о компаниях глобальных, вот таких корпорациях, и коммуницировать с ними, вести переговоры о введении украинских сервисов, о том, что о открытии офисов в Киеве и так далее, и так далее. То есть это работа дипломатическая в первую очередь. Государство должно пообещать что-то, например, этим корпорациям, что таким как YouTube. У нас до сих пор нет офиса YouTube, и Украина до сих пор подчиняется правилам Ютуба, которые действуют в Российской Федерации. А там действует цензура, я хочу напомнить. И не сегодня-завтра каждый из нас может попасть под нее, потому что главной офис находится в Москве. Ну или там тот же Facebook. Это вопрос дипломатии. И перейдем к теме крымско-татарской автономии. Это тяжелый вопрос в эфире АТР. Заместитель министра иностранных дел Елена Зеркаль на вопрос зрителя ответила о перспективах создания крымско-татарской автономии. Давайте послушаем. Сложный вопрос, особенно в разрезе необходимости внесения изменений в Конституцию. Я так понимаю, что было уже очень много разговоров на эту тему. И действительно, коренные народы имеют право на автономию, особенно культурную автономию. Для Украины это тяжелый вопрос, исходя из сложившейся нынешней ситуации и настойчивых требований Российской Федерации о федерализации. Вопрос сложный, говорит Зеркаль. На самом деле, настолько ли он сложен, что не решается уже третий десяток лет? Ну вот мы видим на данном примере Елена Зеркаль, известный дипломат, который считается таким
проводником украинской судебной политики на международной арене, но вот мы видим, для нее это вопрос сложный. Это просто лишний раз доказывает, что люди в Киеве, чиновники в Киеве не хотят разбираться в этом вопросе. Он несложный, он абсолютно несложный. И когда мы слышим про культурную автономию и федерализацию, и тут же национально-территориальную автономию крымских татар на территории своей исторической родины, и когда все это смешано в кучу, это говорит о том, что понимания нет. На самом деле сейчас ситуация гораздо хуже, чем была, потому что касается политики государства относительно коммуникации с крымско-татарским народом, сейчас тут применяется все та же тактика противоречивых посланий. Мы слышим, как, например, в вашем же эфире приходила Ирина Верещук, которая была представителем президента Верховной Рады, и она говорит, что автономия, да, конечно, будет, безусловно. До этого кто-то рассказывает, что не будет, потом президент говорит, ну, я очень сочувствую крымско-татарскому народу, но я не думаю, что автономия поспособствует деоккупации, скорее наоборот. Тут же мы видим, Тамила Ташева заявляет, что офис президента, представительство президента в Крыму готовит пакет документов. И вот эта вся чехарда происходит вот сейчас. И при этом в реальности, ведь надо, когда есть очень много слов, судить надо по делам. В реальности мы видим очень нехорошие тенденции, потому что нет никакой коммуникации с Меджлисом, невозможно решить вопрос автономии, невозможно говорить о том, что готовятся какие-то документы и не коммуницировать с представительским органом народа, с официальным представительством. Есть еще же один момент. Украина принимала закон о государственном украинском языке 7 месяцев назад. И в этом законе было записано, что через полгода должен быть принят, Верховная Рада должна принять закон о языках коренных народов. То есть, в первую очередь, это касается крымско-татарского языка. Ничего подобного не делается. Нам уже заявили, что этот закон будет в январе. И, насколько я знаю, тоже никакой коммуникации с Меджлисом не ведется. Идет из того, что, то есть 30 лет крымские татары и примкнувшие к ним здравомыслящее украинское экспертное население добиваются автономии для Крыма, говоря, что это вопрос украинской государственности. За 5 последних лет нам удалось хотя бы вынести этот вопрос на общегосударственный уровень. И на государственном уровне все говорили «да». Блокировали, противодействовали, либо игнорировали продвижение этого вопроса, но хотя бы говорили «да». Официальная позиция была после заявления Порошенко, что автономия. А теперь мы видим, как идет откат назад. Теперь мы слышим сложный вопрос. К сожалению, мы все находимся в рамках дискурса, просто разговоров, даже не действий. И если действия просто никуда не движутся, но даже в рамках разговоров мы видим отступление назад. Это очень плохо, на мой взгляд. И перейдем к такой новости. Это даже не новость, а уже очевидность. В Крыму вот все чаще можно наблюдать милитаризацию общества. И что самое страшное и вызывающая тревогу — это милитаризация детей. И эта милитаризация, она повсеместно, начиная от садика, заканчивая школами, университетами. В Крыму очень активно работает так называемая юнармия, в которой привлекают детей из Крыма. И чаще вот все в крымских соцсетях люди делятся своими наблюдениями и бьют тревогу по этому вопросу. Даже уже вот обычные люди, я не говорю там крымские татары, а те же русские, которые живут в Крыму, обеспокоены вот таким явлением. На ваш взгляд, почему Кремль вот милитаризации, особенно вот детей, такое сильное внимание уделяет? Ну, Кремль пытается доказать себе и всему миру, что эта территория не оккупирована, потому что Женевские конвенции об оккупированных территориях выводят милитаризацию пропаганду среди детей. Это военное преступление, согласно конвенциям международным. Но мы же понимаем, что там, где территория не оккупирована, государство может вести пропаганду, в том числе и патриотическую, среди детей. И там в определенных пределах это не считается, это никто не может подать в суд, например, на Соединенные Штаты за то, что они проводят там парады, да, где дети в военной форме, или что есть движение скаутов по всему миру. Россия пытается доказать, что это не оккупированная территория. Она совершает военные преступления, совершает их демонстративно.
на этой территории, демонстрируя, что мы можем себе позволить, это же Россия. И вот здесь задача Украины как раз апеллировать, требовать действия, введения в действие Женевской конвенции. И это большой вопрос для экспертов, почему до сих пор, несмотря на огромное количество судов по Крыму против Российской Федерации, украинская дипломатия до сих пор не задействовала как раз 4-ю Женевскую конвенцию. Что и тогда, если бы Украина подала в суд, а более того, это не только украинское решение, мы видим, что господин Антонио Гутерреш, это генсекретарь ООН, когда он делал свой доклад, он как раз написал, что это нарушение 4-й Женевской конвенции. Вот почему это важно. Если бы Украина подала на то, что в Крыму нарушается 4-я Женевская конвенция, это бы означало, что пропаганда в Крыму, то есть все телеканалы российские, все пророссийские и так далее, то есть пропаганда — военное преступление, соответственно, есть виновные. Насильственная паспортизация, соответственно, есть виновные. Это начальники паспортных столов и так далее. Там любые там чиновники, да, которые требуют за предоставление услуги российское гражданство предоставить, как вот медициной происходит. Либо военным преступлением является там, проведение военных учений, даже не просто призыв в армию, а даже пропаганда службы в армии страны-оккупанта и в силовых органах страны-оккупанта. И каждый, кто это делает, является преступником. Но Украина почему-то до сих пор не применила эту конвенцию. И еще, согласно этой конвенции, военным преступлением считается учреждение правопорядка и суды по законодательству страны-оккупанта. Соответственно, любой местный судья, любой следователь, который ведет следствие по российским законам, является военным преступником, согласно этой конвенции. Вместо этого мы слышим официальный дискурс как украинских правозащитников, так и украинской власти о том, что, ну, слушайте, ну, там не все политические преследования, это не все политически мотивированные вещи, это не все преступления, что есть же, что страна-оккупант, она обеспечивает правопорядок, поэтому у нас есть отдельно 100 политзаключенных, а отдельно все остальные, которых вроде бы страна-оккупант могла бы и посадить. Хотя с точки зрения Женевской конвенции это все были бы незаконные посадки. И тогда мы могли бы говорить, что страна-оккупант на оккупированной территории незаконно лишила свободы десятки тысяч уже человек, из них по политической мотивации там доказано 100, 200 и так далее. На международной арене это звучало бы намного серьезнее, потому что когда украинцы приходят туда и говорят, вот Россия совершает преступления в Крыму, и говорят, слушайте, посмотрите, что они творят в Сирии. Ну что вы тут лезете со своими 100 осужденными? Ну это смешно. А когда мы показали бы реальную ситуацию, что пострадавшими от этого являются десятки тысяч, миллионы человек, те же дети, это сотни тысяч. Вот если бы мы показали весь масштаб, но по какой-то причине, я не могу объяснить по какой, и никто не может объяснить по какой, Украина до сих пор не привела в действие именно эту конвенцию. Хотя даже ООН уже намекает нашей дипломатии, что, друзья мои, пора. И перейдем к теме судов. К сожалению, их число лишь возрастает. И по всей этой бесконечной веренице этих судилищ, вот вчера произошел такой очень интересный случай. Мы знаем, что сейчас в Ростове-на-Дону проходят суды по существу над второй так называемой бахчисарайской группой. И один из фигурантов данного дела, Сиран Салиев, прямо в суде исполнил песню на крымско-татарском языке «Бахчисарай Аралахлары». Эта песня перевод означает «улочки Бахчисарая». И все эти ребята с Бахчисарая, безусловно, эта песня, она очень патриотична, очень душевная. И вот он впервые, мне кажется, такой в практике, чтобы в клетке, находясь, спел эту песню. Давайте послушаем. Бахчисарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы, алчақ yüksek evleriniz ақылымда қалды. Ömrüm kervan gibi, gece gözüm o günde. Balalıktan osken yerim, çıkmay esimden. Bахчисарай aralıkları yaşlığım sizden bağlı. Alçak yüksek evleriniz çıkmay esimden.
Бақчы-сарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы. Алчақ yüksek evleriniz çıkmay esimden. Вот такой куплет мы прослушали в прямом эфире. Это была песня в исполнении Сейрана Салиева. И это, наверное, все-таки ответ вот этих людей, которых безвинно сейчас пытаются обвинить в терроризме, на вот этот сам процесс, который идет. Насколько, на ваш взгляд, вот подобное может повлиять на что? На то, что они, оккупанты, понимали, что вот вы нас судите, а мы просто уже со смехом к этому относимся? Знаете, вот вся вот эта история с уже судами, которые сейчас начались, и с приговорами, там, десятки лет, там на всех, вот как больше сотни, да, там дают. Это все история о таком беспрецедентном мужестве людей, оказавшихся жертвами вот этих судебных решений, и безразличия как мирового сообщества, так и, в общем-то, материнского государства, то есть Украины, потому что мы говорим, у нас официальный дискурс, что это политические преследования. Ну, теоретически, да. А практически что происходит? В Российской Федерации, когда она признала определенную религиозную группу экстремистской или террористской даже, есть, в международном праве есть понятие преступления. То есть, как говорят, нету тела, нету дела. То есть, если кого-то судят за убийство, то должен быть акт убийства. Нельзя показывать, судить человека за убийство, а в качестве доказательства показывать, что, ну, вы видите, он же улицу перешел на красный свет. Но он же перешел улицу на красный свет, ну, значит, он убийца. Но так не бывает. Вот тут говорят, ну, это же террористы, это террористы, но в составе преступления, в обосновании, вот классификации, вот именно по этой статье нет никакого терроризма, никаких его признаков. Российское законодательство создано таким образом, что ни фигуранты этих дел, ни правозащитники российские во внутренних судах не имеют возможности доказать, что что государство совершило преступление, что оно инкриминирует тягчайшее преступление людям, ну вообще статью обосновала, сделала статью с тягчайшим преступлением, никак не обосновав его с точки зрения доказательной базы, с точки зрения того, что вот эти действия, молитва или там поговорить, или молитва в определенный день, что это является терроризмом. Они не доказали этого. Это преступление. То есть это когда злоупотребление правом. Внутри международное право устроено так, что для того, чтобы международное сообщество выйти с этим вопросом и сказать, что все справы по Хизбут Тахрир, все абсолютно по всей Российской Федерации, это злоупотребление правом. Это как гитлеровская Германия уничтожала евреев. Ну, то есть это вот это, понимаете? У них это тоже называлось, окончательное решение еврейского вопроса, у них это называлось переселение на историческую родину. Они же везли евреев в концлагеря, это называлось переселение. То есть вот, понимаете, когда название одно, то есть назовите это уничтожение. Игра слов. Да, игра слов. Вот здесь игра слов. Внутри России нет механизмов, чтобы доказать, что это игра слов, что путинский режим совершает преступления на уровне нацистских режимов. Но Украина, как материнское государство, должна была бы взять это, пойти, собрать Совет ООН и показывать, друзья мои, вот статьи по терроризму, вот 63 уже осужденных, людей, которых загребли, вот их дети. Это нацизм. Алло, мы как государство можем начать этот процесс извне. А мы сидим и рассказываем, слушайте, ну это же преступные суды бездоказательные. Мы не это должны доказывать. Мы не должны доказывать, что судьи судят преступно и бездоказательно осуждают людей. Мы должны доказывать, что российское государство есть преступным. И Украина единственное государство. Более того, Украина единственное государство, кто может это сделать. Потому что, я еще раз говорю, российские правозащитники не могут. Потому что они должны пройти все суды внутренней инстанции, а потом прийти международные. Но они не могут, нету таких оснований. Другие страны, которые тоже осуждают за принадлежность Хизбут Тахрир, это страны из российской орбиты. Единственные, кто находится вовне, и граждане какой страны пострадали от этого преступного нацистского законодательства, это Украина. А Украина молчит. Украина отделывается заявлениями, красивыми позами, нотами, вместо того, чтобы начать процесс фактически демонтажа вот этой самого путинского правосудия по-путински.
И в рамках Крымской солидарности была недавно запущена акция «Стань их голосом». То есть эта акция подразумевает, вот уже, как вы отметили, 68 человек из числа крымских татар находится, а в общем 115 человек сейчас удерживаются на территории Крыма в плену у Путина. И, естественно, все эти люди невиновны, и все эти люди были обычными людьми до того момента, когда были захвачены оккупантами. И чтобы люди, общественность более подробно узнала о них, вот была запущена такая акция. И вот в частности, сейчас хотел бы показать небольшой ролик о Рустеме Шейхалиеве. Это, по сути, гражданский журналист, который занимался освещением всех этих событий. Что о нем говорят его знакомые, в частности, его друг. Давайте послушаем. Салям алейкум. Меня зовут Ибриш Назлымов. Узнав о том, что в Крыму проходит акция в поддержку крымских политзаключенных, я решил принять в ней участие. Сегодня я хочу рассказать вам о своем друге, которого я знаю на протяжении 10 лет. Это Шейхалиев Рустем Динарович, которого по ложным обвинениям содержат в СИЗО. Любой человек, который хоть немного знаком с Рустемом, с уверенностью может сказать, что Рустем и терроризм – это две несопоставимые вещи. Да и в Конституции Российской Федерации в статье о терроризме четко прописано, что терроризм – это идеология насилия, которая влечет за собой разруху, убийство и искалеченные судьбы. И невольно возникает вопрос, где же эти искалеченные судьбы? Где же эта разруха? А их нет. Значит, человека судят всего лишь за его мысли и гражданскую позицию. С Рустемом я познакомился в 2008 году, когда работал на центральном рынке. Первое, что мне бросилось в глаза, это его открытая, искренняя улыбка. И начиная с этого дня, на протяжении 2 лет, каждый мой рабочий день начинался с чашечки кофе с Рустиком. Так я его назвал по-дружески. Это человек, который, начиная с 2014 года, стал гражданским журналистом и освещал все события, которые происходят на территории Крыма. Это человек, который всегда готов был прийти на помощь. Это человек, которого можно было найти возле здания суда. О нем можно сказать, что он друг, он товарищ, он брат. И поверить в то, что он террорист, я не могу, так же, как не верят в это другие нормально, здраворазмышляющие люди. В принципе, как и не верят в то, что другие наши ребята являются террористами. Я уверен и надеюсь в то, что справедливость очень скоро восторжествует, и каждый получит по заслугам. И я надеюсь, что в ближайшее будущее я буду встречать своего брата, друга Рустема, и на его лице будет та же очаровательная улыбка. Иншаллах. Саунс. Вот такой небольшой сюжет, и такие сюжеты сейчас стали десятками публиковаться на странице Крымской солидарности. Вот насколько важна общественности, вот, скажем, информированность о тех людях, которые сейчас оказались за решеткой? Это очень важно, потому, вот как раз вот этот контекст, который мы услышали, что вот, абсолютно четкое объяснение, что терроризм это определенное, он должен иметь определенные признаки. Ничего подобного нет. Нет ни жертвы этого терроризма, нет состава преступления, и очень правильный вывод, а значит, человека судят просто за его мысли. Это важно, потому что необходимо доносить людям здесь, в первую очередь, тем, кто далек от крымской темы, что такое оккупация. Потому что в голове очень многих таких нейтральных, тех людей, которые, как они говорят, я над политикой, да, им кажется, что, ну, оккупация, ну, такие флаги, какая разница, мы же маленькие люди, мы же ничего не делаем. Они не понимают, чем это закончится. И вот этот факт, что такое оккупация, и что она калечит жизни простых людей, его надо просто доносить, потому что без этого невозможно, во-первых, создать общественное мнение. Мы понимаем, что для того, чтобы те или иные режимы пали, должно сложиться общественное мнение, которое лишает легитимности эти режимы. Но я еще раз повторяю, тут вопрос украинского государства. Есть очень много статей в Российском уголовном кодексе, которые не являются правовыми. И
Это что-то типа, например, когда крымских татар депортировали, и им запрещали получать высшее образование. Ну, вот, например. Это странно очень, да? Не было никого, кроме нескольких правозащитников, которые могли донести до Запада мысль, что в советском законодательстве есть такая вот странная норма. Вот вопросы. Вот к чему? Да, к чему? То есть она странная, она не правовая. Это доказывает преступность самой идеологии, самой конструкции этого государства. Вот в данном случае Украина должна начать доносить, что в российском законодательстве есть абсолютно преступные нормы, с которыми российское общество смирилось и живет как с данностью. Но это не значит, что граждане свободной страны должны вообще каким-то образом подвергаться вообще действию этого законодательства. И я думаю, я бы хотела увидеть вот с такими разговорами украинских политиков, украинских дипломатов, украинских чиновников, как они познакомились, что они узнали об этом человеке и чем они были удивлены. Вот я вот это хочу услышать. Когда украинцы, наконец, а тем более статусные украинцы, начнут говорить о том, как для них стало открытием. Вот то, что они узнали о фигурантах политических крымских дел. Перейдем к теме обсуждения Крыма и вообще создания площадки для его обсуждения, так как вся проблема вкроется в том, что нет площадки, нет стола, за которым можно было бы сесть и обсуждать Крым. Президент Зеленский предложил новый формат переговоров по Крыму в случае, если в нормандском формате вопрос полуострова обсудиться не удастся. Дальше фрагмент интервью издания «Газета Избирательная». Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, США. О вероятности создания переговорной площадки по Крыму отреагировали и в Кремле. Слушаем пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Власне, будь-яке обговорення теми Криму неможливе. Про це неодноразово говорилося на найрізноманітніших рівнях. Якщо Зеленський підніме це питання на особистій зустрічі з Путіним, то голова російської держави дасть розгорнуті і послідовні відповіді на всі питання, які можуть ставитися. Ну вот уже много говорилось о том, что нет площадки, и говорилось, что вопрос Крыма можно начать хотя бы попытаться привлекать подписантов Будапештского меморандума. И, кстати, вот Соединенные Штаты же они подписанты данного меморандума. И президент Зеленский вот впервые, кажется, заговорил, что вопрос Крыма можно попробовать обсуждать в таком формате. Но Кремль быстренько на это отреагировал, что мы даже не рассматриваем, это все глупость, это от лешего и тому подобное. Поэтому, на ваш взгляд, удастся ли как-то Москву притянуть на обсуждение Крыма или нет? Знаете, вот эта его фраза по Крыму и нормандскому формату, это результат все-таки, это реакция на давление общества. Вот мне тоже так кажется. Это, во-первых. Во-вторых, смотрите, как звучит. Я спрошу, хотят ли они поговорить. Но если не хотят, то мне бы, конечно, хотелось бы. Может быть, обсудить бы какой-то другой формат. Может, США захочет поговорить. Ну, может, вдруг, ну, дядя Вова, может, вы отдадите нам Крым. Это не позиция государства. Я не понимаю, зачем вообще нужна Россия для подобных переговоров. Это вопрос государства, которое говорит: так, вот наша территория, вот она оккупирована, вот преступление, вот страдания людей, которые там находятся. Алло, друзья, давайте соберемся, подписанты Будапештского меморандума. Россия не хочет? Окей, будем по вам скучать. США, Франция, Китай, кто там еще? Как мы будем освобождать Крым? Как мы будем деоккупировать Крым, господа? То есть вот каким образом, какой должна быть позиция. Пока мы видим... Не как будем, а как вы будете это делать. Да, как вы будете это делать. У нас есть проблема. У нас есть нарушитель. Никто никогда не приглашает преступника в зал суда, чтобы он сел рядом с присяжными и принимал решение. А тем более, чтобы он сел на место судьи. Так не бывает. А здесь вдруг какая-то дивность. Более того, мы будем просить. Нет, ну вообще нельзя просить. Я считаю, что вопрос Крыма, почему он важен сейчас в нормандском формате? Потому что Россия потребовала от Украины огромное количество уступок. Мы знаем, что позиция России Крым не будет обсуждаться в нормандском формате. Мы, кстати, слышали это и от украинской власти о том, что это не та площадка. Да, это правда, это не та площадка. Но, подождите, в нормандском формате Путин хочет обсудить газ, а это та площадка.
Это вообще по адресу? Если Россия выдвигает Украине условия для встречи в Нормандии, это означает, что Украина должна была бы выдвинуть условия России для встречи в Нормандии. Украина доказывает, что она стремится к этим переговорам, мирному регулированию на Донбассе. Россия должна доказать, что она точно так же стремится к этим переговорам. А для этого она должна создать площадку по Крыму. Более того, западные наши друзья, коллеги и соратники должны доказать, что они действительно заинтересованы в урегулировании вот этой ситуации, вот в этой войне, и что в этой войне они на стороне жертвы, то есть на стороне Украины. Они должны создать эту площадку, разработать механизмы, санкции, разработать какие-то инструменты, чтобы принудить агрессора, преступника, либо оставить это гиблое дело, либо, по крайней мере, начать нести какие-то утраты, какую-то ответственность за свои преступления. Вместо этого мы слышим болтовню и просьбы. А что вот думают об этом по этому вопросу народные депутаты? Вот, в частности, народный депутат от «Слуги народа» Ирина Верещук рассказала, чего ожидать от встречи нормандской четверки. Давайте послушаем ее. Ну, ви бачите, були дві діаметральні позиції. Президент Зеленський говорив, що може почати говорити про створення платформи, бо її ще не було створено по Криму. А ми почули заяву Пєскова, який виключив таке на саміті 9 грудня. Побачимо, як будуть поводити себе лідери. В европейской солидарности же настаивают поднимать тему Крыма необходимо. Слушаем народного депутата Алексея Гончаренко. Звичайно, що питання Криму піднімати на всіх майданчиках, які можливі. Ми розуміємо, що, може, Путін і не готовий до цієї розмови, але Україна має це робити. Якраз під газовою анестезією нам і ампутували Крим. Це дуже два пов'язаних питання, насправді. Тому ми маємо, безумовно, піднімати питання Криму на всіх можливих майданчиках. Народный депутат фракции «Голос» Леся Василенко считает, Зеленский к встрече с Путиным пока что не готов. Давайте послушаем. Об'єктивно, їде він туди не підготовлений або, щонайменше, з неналежним рівнем підготовки. Їде президент Зеленський без українського порядку денного і лише з готовністю виконувати той порядок денний, який вже давно підготовлений Москвою і Путіним. Цей порядок денний, на жаль, не включає питання Криму, тому що питання Криму вже давним-давно Путін зняв з порядку денного і з будь-яких переговорів, які ведуться на міжнародному рівні сьогодні. І це є одним із значних недоліків мінських домовленостей. Вот знаете, мне интересен вопрос, как оно будет происходить. Вот условно, Зеленский говорит, Володя, а вот Крым-то оттяпали у нас, возвращать надо. А Володя говорит, Володя, Крыму прошел так называемый референдум, Крым российский, все. Что дальше скажет Зеленский? Как вы думаете? Мы тоже хотим провести референдум. Вы знаете, у нас такая интересная история, мы тоже думаем об этом. Вот это он и скажет, потому что в данном случае это все абсурдно. Нам говорят о том, что в минских домовленностях нет Крыма. В минских домовленностях не про это. Но это не означает, что Украина не должна поднимать этот вопрос, больше что значит поднимать. Это вообще не вопрос к Путину, я еще раз повторяю. Никто не договаривается с преступником, хочет ли он прийти в суд, где его посудят. Так не бывает. Украина должна создавать прецеденты, создавать коалиции, создавать возможности для решения и декупации, вопроса декупации Крыма. Для начала необходимо было бы, первая цель, которую должно поставить перед собой украинское государство, это избавить проживающих в Крыму украинских граждан, а это все практически, кроме завезенных с материка российского законодательства, российских репрессий и вот этого российского гнета. Россия оккупировала, но живут там украинцы, она должна с этим считаться. То есть это первое, что надо сделать. Эту задачу надо добиться. Для этого не нужен Путин для начала. Для этого необходимо международное сообщество, четко донесенная до них позиция, четко показанная ситуация. И если Путин не хочет, он должен быть наказан. Россия должна быть наказана за преступление. Дальше Украина должна создавать площадку, где она будет обговаривать со всеми союзниками, заинтересованными сторонами и так далее, как мы будем деоккупировать Крым. Каким образом, какой путь? Она должна показать свою стратегию, свои планы, свое видение. Ничего подобного нет. Мы видим, вот Путин не хочет. Слушайте, это абсурд, когда стоит чиновник высшего уровня, который пришел, обещал, баллотировался и был избран как представитель народа, как человек, который будет защищать его интересы.
и говорит, ну, слушайте, ну, преступник не считает, он не хочет, чтобы его судили за то, что он у вас что-то украл. Поэтому, знаете, ну, ничего не можем сделать, пока он не захочет. Но это же детское, какой-то лепет на лужайке. А сейчас вот с нами на прямой связи из Верховной Рады Милена Амиди. Напомню, сегодня в Верховной Раде день пленарных заседаний. Милена, ты нас слышишь? Селям алейкум. Алейкум селям. Расскажи, пожалуйста, что сегодня проходит в Верховной Раді, які плани? Почну з того, що наші депутати вчора працювали до 8 години вечора замість запланованої 6. Однак це не стало на заваді сьогодні зранку піти на роботу, прийти. Зокрема, бачили вже й Романа Лозинського та Олександру Устінову з «Голосу», та Олександр Качура зараз зі «Слуги народу» роздає інтерв'ю. Сьогодні дуже важливий день чекає на народних депутатів. Розпочнеться все з законопроекту щодо обігу сільськогосподарських земель, і саме його розглянуть, уявіть собі, 11 законопроєктів. Тобто один запропонований та ще 10 альтернативних. І це зробили Батьківщина, Опозиційна платформа «За життя». Тож розглядатимуть по черзі кожен з них. І зазначу, що сьогодні навіть немає жодних акцій протесту, жодних тракторів під стінами Верховної Ради. Розглянуть ще й земельний кодекс після цього законопроєкту про землю. Тож будемо слідкувати за всім цим, і навіть встигнуть вони ще й заслухати аграріїв, але це заплановано вже після ранкового засідання о 15-й годині. Такі масштабні, великі парламентські слухання будуть. Окрім депутатів, виступлять ще й аграрії. Як це все відбуватиметься, ми, звісно ж, покажемо в етерах Бугунь обов'язково, тож слідкуйте за ситуацією. Спасибо большое. Напомню, с нами на прямой связи из Верховной Рады была Милена Амиди. Лариса, благодарю вас за эфир. Наш эфир подходит к концу. Спасибо, что поделились своим мнением касательно того, что происходит в Крыму. Ведь все мы, особенно те, кто сами из Крыма, живем и переживаем за будущее Крыма. С нами, напомню, была Лариса Волошина, журналист. Эфир телеканала ТЭР продолжается, и через 5 минут его продолжит Ильвина Сейдбулаева и расскажет о последних новостях и событиях. Я же с вами прощаюсь. Желаю хорошего дня и только хороших новостей. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев».
В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай 1, часть 2. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin uchun o'larim, saq qalsam dunyoda. Merhabanız, dekabrın 4 haftanın ortası efirde zaman stüdyoda sizler için Elvina Silbulayeva çalışa. Bu daqalara uydurulğan mahkeme işinin oturuşu devam eti Rostov'da keçirilecek ve terörizm denilgen işi bakılam. Mahkeme skemlesinde 2. Baxçısaray grupası denilgen işinin 8 figurantı oturan Rusiya Femidası terörizm işinin nasıl sebebini bakmağa başlandı. Bir kun o günde 2 mahkeme işi bakıldı. Kadılar Kırım Tatarlarını 2020 senenin fevral ayına kadar hapishanede kaldırdı. Mahkeme tetişatında FSB tarafından şartlarını dinlediler. Advokatlarının aytkanına göre kanunsuz tutulganlar kabatlı delillerini aytmadı. Много было вопросов к этому сотруднику. Он пытался уходить от вопросов, а в некоторых случаях он просто не хотел отвечать на эти вопросы, говоря, что он не помнит, он не знает. Он сегодня ссылался лишь на некие оперативные данные, о которых мы не знаем, и о которых, скорее всего, мы не узнаем, потому что он их говорить о них не будет, ссылаясь на гостайну, как это обычно делается. На мой взгляд, сам факт допроса оперативника ФСБ
по такой категории дел говорит о недостаточном количестве доказательств. А вот эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет. Екінші Бахчисарай группасы денелген ишнын фигурантлары арасында алтын сесі олған Храм татар сессия мабюз Серан Салиев бар. Махкеме екуненген сон о Бахчисарайның гүзілеріне бағышланған тұркуны ижра етті. Бахчисарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы. Алчақ yüksek evleriniz çıkmay esimden. Sırlı çeşme savuzkan, Şabalta açlı bazar. O mahalleler, o sokaklar aklımda durar. Серан Салиев экресіне берсі, яғни 2017 сенесі октябрь айында қанусы тұтылды. Она низбетен уч мадде бойынша жинай шашылды. Ишғачилер омырлік аписханеге қапатмаға истейлер. Түрмеде ойы зан оқи, оның алтын сесіні Ростовтаки сезода бұлынғанлар таны. Евде Қырымда Серан Салиевна омыры қадашы Мумине Салиева ве 4 бала беклей. Үлкен қызы дәймейті дәвеге мұқтач. Оларынан сесі ол сәйси мабюслерге қол тұтмақ үшін төшібізге Қырым татары Зурия Мрадасилова да қошылды. Ось видео чықышында 32 яшындаки Арсен Абхаировға бағышлады. Қырым татары терроризм денелген ишнын фигуранты ола сөз хусусан құрман группасы ақында кеті. Зурия ханым Арсен Абхаировны ве оның қорантасыны яқшы таны, қадын ишғажилер қабатсыз инсан аписханеге қапатқанларындан емін, айны шекілде 44-ші сенеседі Қырым татарлар өз ана топырағы Қырымдан сүргін етілгені болды. Арсенден баладан біз бір қоншымыз. 92 сенесінен берлі біздің пек яқшы білем. Құрандасын да яқшы білем. Бір келіп дем бір қабатсыз алып күштілер. Бір қабаты омаған балам. Бізді ақыл ететек шүй дүгіл. Ақыл ететек шүй yapmadılar. Менің балалықта Ular balay kep alıp gitken vakitte balalık aklıma düştü. Bize de nasıl 15 dakika verip alıp gitkenlerini Özbekistan'a. Kısmet olsa tez vakitte kaytıp gelir dep umut etemiz. Bir kabatsız oğan için. Biz bekliyoruz. Komşumuz kaytıp gelir. İnşallah. Украина тәлікесізлік қызметі Рус дүниясының мұхлесі Игорь Кучерявыны соңға чейікті. О бір күн оғыне каланчақ кіріш чықыш ноқтасында яқаланды. Ойшғал етілген Қырымдан Херсонға кете екен. Бізім мен баларамыз берген малюматқа көре Игорь Кучерявы Украинаның қыта қысмында четтел паспортын алмаға істеген. Бұл шақыз Русияге Қырым ишғаліне қол тұтты ве Единая Россия фирқасының азасы ола екен. Ярмаданы Кремль ишғал еткен ватқында Кучерявы Ақярда самооборона хадимлерін топлап, андатки блокпостына тешкел етті. Течавуз мемлекетінің Мудафа әзірлігі оны Қырымның қайтарылуы үшін берілген медальнен тақзірленді. При прохождении паспортного контроля сработал индекс, и сотрудники Службы безопасности Украины задержали его, так как он является активным участником «Русской весны». Он был награжден Министерством обороны Российской Федерации за так называемое возвращение Крыма, а также он является членом партии «Единая Россия». На данный момент проходит допрос на КПВВ «Каланчак». Впоследствии его отвезут в Херсон, в суд, и будет проходить досудовое расследование. 30 миллион рублелер доландырыжылық ишғалчылер Кремль незаретінде олған халқара мұнасебетлер бойынша Дәулет комитетінің бюджетінің параларыны ғайып олуыны тешкері. Оның үшін октябрның сонларында комитет елбасшысы Ленур Абдурамановны іштен шығардылар.
Мемур имайыжы Руслан Бальбекнен бирабер Бахчисарайдаки Сүрен станциясының Қырым татар сүгініне бағышланған мемориалының құрылмасы ве ой сөйлеріне 2 чоқ қатлы квартиралы биналарының құруына незарет тұттылар. Қорыжылық тендерлерінің белгіленген 2 шіркетке берілмесі Руслан Бальбек талап еткен еді. Оларның бірісі муфлис олды. Нәтижеде не 300 инсанға вады етілген квартира, не де хатыра тақтасы, не де паралар бар. 300 семей из депортированных народов без квартир. Памятника депортации в селении нет, а виновата, как всегда, Россия и белые медведи. А у Бальбека все хорошо, как у прекрасной маркизы из популярной песни. Он просто белый и пушистый. Ведь официально в том, что сорвано ФЦП, будет виноват Аксенов. В том, что фирма банкрот и должна государству и рабочим, виноват бизнесмен. В том, что Госкомнац не совсем законно потратил государственные деньги, виноват Абдураманов. Русия ресми дәрежеде терроризмнен ұғраша Украина тышышлер назира Вадим Пристайко НАТО саммитінде более бірбияна табылынды. Франкистан президентінің тышыбюселі NATO'ның esas душманы ақында сөз көрсетілгенде, Пристайко Русинен күрешмек, бұл терроризмнен күрешмек демек мүмкін деп қайдетті. Тышышлер назира шымды альянс тежавузчы мемлекетке басқы yapmaq үшін бұлынмаз бір фұрсат мевжут олғанындан емін. Я не бачу відмінності між тероризмом і Росією. Тероризм – це дії для досягнення політичної мети через залякування. Невже хтось скаже, що Росія робить щось інше? Те, що здатний робити Альянс – це єдина мова, яку розуміє Путін. Шына хатырлатам ки, брафтай версі Франкистан президенті Эммануэль Макрон Русия ве Қытайны НАТО үшін хафлы дегіл ве Москванен яны субет құрмаға чағырды. Ама шу вақыт Альянста sıcақта мұнғы қашалар башланды. Әнесасы бұл паралар. Америка Бірлескен Девлетлерінің президенті Дональд Трамп NATOға кірген девлет азалары тәшкілатының фаалияты үшін азалық төлеулеріні баяғы арттырды. Қағымна тайығырым сене велсі и жалетмеге сегенлер тежавучы девлетінің президенті Владимир Путин более ниеті бар екен бұақта Украина тышышлер назирінің муавины Елена Зеркаль атер яйында бенат етті. Хусусан Прайм Муждабаев программасында мемордың айтқана көре, оның әлінде екибін сенесі тышышлер назирінің архив малюматлары түшкен. О заман тышышлер назирлігі олған Борис Тарасюк, Русия президенті Владимир Путин кечірілген Корошев ақында президент Леонид Кучмаға эсабат бергенде Путин Қырым Украинаға айыт олғаны тарихи адалетсізлік деп айтқанына қайдетті. Есть в наших архивах письмо за подписью Бориса Тарасюка на президента Кучму, в котором он рассказывает о результатах визита. И часть этого письма посвящена тому, что Владимир Владимирович в 2000 году сказал, что он, как человек, глубоко не согласен с тем, что Крым – это часть Украины. Он считает, что это историческая несправедливость, которую нужно исправить. Қырым Украина топрағы Apple'ның Facebook сәйфесінде более флешмоб башлатылды. Бұғай Америкалы Apple шіркетінен бағылы давадан сон пейда олды. Оның авай ләведе ежғал етілген Қырым вияқияр тежавучы мемлекет толған Русия белгіленді. Украинаның қыта қысмында ләвеге бақсаңыз, анда неде Украина, неде Русияге айет деген малюмат көстерілмеген. Украина тышышлерін әзірлігі Америка шіркеті геолокациясының денештірілмесіні талап етежеріні білдірді. Сабық тышышлерін әзірі Павло Климкин Apple шіркеті мақсулатларының құланмасына қаршы чықарық, Украиналарына да бұны да чағырды. Америка Бірлескен Девлетлерінің малия назірі Apple'ның шіркетінің санкцияларға түшем яда жоқмы деген меселені тешкірежеріні білдірді. Бұнен бірабер давалы территорияда насыл белгіленме керек деп халқара қануны огренежеріні қайреттілері. Шымдырек бұл хаберлерінен таныш әтмеге еттіштірен бір саттен сон меслегдішім Алеся Халыч Украин тілінде сізлеріне тазе хаберлерінен паляшачақ бұзылуыңыз.
пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло. Әрбір insanın hayatında aile ayrı bir kızdırıcı ışıktır. Bugün de ışık ve sevgiyle dolu Kur'an'ı ziyaret etmek için Bahçesaray şehrine yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Kur'an-tazılarının endi bizni bekley. Selamun aleyküm Edem Ağa. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uskutlu tek uskutluga evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Лявер Османов. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz.
Ефір «АТР» триває. У студії Катерина Вишневська. Разом із вами будемо говорити про найважливіші події, які встигли статися на цю годину. Будемо слідкувати за роботою Верховної Ради України, обговорювати це все наживо. Тож робіть «АТР» гучніше, ми починаємо. Праву руку директора ДБР спіймали на хабарі. Рада ухвалила закон про перезавантаження бюро. Парламент завтра обговорить продаж землі. Хто зможе її купувати та за скільки? Президент скликає РНБО. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю в нашій студії політичного експерта Валентина Гладких. Добрий день. Добрий день. Так, розпочнемо наше спілкування із такої новини. Президент Зеленський заявив, що праву руку Романа Труби затримали на хабарі. Далі слухаємо цитату голови держави. Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабаря у розмірі 150 тисяч доларів. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалась як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. Спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердила затримання експосадовця у вимаганні хабаря, а це 150 тисяч доларів. За процесуального керівництва прокурорів САП детективами НАБУ затримано колишнього начальника Головного слідчого управління ГПУ та підприємця за підозрою у можливому шахрайстві та пособництві у наданні неправомірної вигоди керівнику одного з правоохоронних органів. Слідством встановлено, що колишній посадовець ГПУ за посередництва підприємця вимагав зі столичного забудовника 150 тисяч доларів США неправомірної вигоди, начебто для одного з керівників правоохоронних органів за закриття кримінального провадження. Ну а от директор Державного бюро розслідувань Роман Труба інформацію про хабарництво у своєму відомстві спростовує. Дізнався з новин, що начебто мій колишній колега ще з часів ГПУ за гроші обіцяв впливати на перебіг кримінальних проваджень в ДБР. І це кримінальне провадження розслідує НАБУ. Звертаю увагу на декілька моментів. Ані на керівництво ДБР, ані на слідчих неможливо впливати ні за гроші, ні за будь-які інші ресурси. Якби мені стало це відомо, то я би першим написав заяву про злочин. От така реакція на заяву про те, що отримання хабарів погоріла, як кажуть, права рука. Ну, тобто що, у ДБР права рука не знає, що робить ліва? Ні, ну давайте все-таки права рука – це метафора. Ну, я не знаю, що таке права рука. Може він там консильєрі, да, там якісь мафіозні якісь терміни можна вживати. Але формально це колишній працівник Генеральної прокуратури. В якому вони сьогодні перебувають в формальному зв'язку? Ну, я думаю, що в жодному. Чи зберегли вони неформальні зв'язки? Ну, я не знаю. Може, вони один до одного в гості ходять, я не знаю. Може, там відпочивають разом. Ну, це нехай встановлює слідство. Але формально він не є на сьогоднішній день навіть колегою, ну, пана Труби. Це один момент. Другий момент. Це не перший гучний скандал, коли затримують людину, яка нібито обіцяє щось порішати. От я думаю, що треба іншим людям, які сьогодні думають, що вони будуть порішати, хочуть порішати щось, ну нехай дивляться на все це і роблять висновки. Чи варто, по-перше, давати гроші тим, хто тобі обіцяє щось порішати раз, а ті, хто думає, що вони зможуть порішати і беруть гроші, да, я думаю, що зараз я позвоню там колишньому своєму шефу, чи куму, чи свату, чи ще комусь, і він мені там допоможе, ну я думаю, що так само є над чим поміркувати. Чи зможуть вони довести взаємозв'язок ну, між цим персонажем і паном Трубою? Ну я не знаю, це хіба що сам цей персонаж почне це говорити, але цього може виявитися недостатнім для того, щоб довести, ну, власне кажучи, що він діє в інтересах керівника ДБР. Ну, ДБР взагалі зараз така тема, як то кажуть, у всіх на вустах. В Верховній Раді сьогодні теж торкалися цієї теми, приймали так званий закон про перезавантаження ДБР. А от чим ще там займалися народні депутати, знає наша Мілена Амеді, спеціальна кореспондентка, яка від самого ранку перебуває у парламенті. Мілено, я тебе вітаю. Які у тебе новини на цю годину?
Салям алейкум, Катерина. Отже, 2 тижні ці кулуари Верховної Ради порожніли. 2 тижні наші народні обранці працювали з виборцями, збиралися у комітетах та фракціях. От нарешті сьогодні вони таки приступили до роботи. І з чого почалося ранкове засідання Верховної Ради? Звісно ж, з законопроекту про роботу ДБР. Його розглядали сьогодні у другому читанні. Зазначу, що там дуже багато правок, які суттєво впливають на роботу Державного бюро розслідувань. Зокрема, йдеться про проведення слідчих і переведення, точніше, слідчих і прокурорів у справах Майдану з Генпрокуратури до ДБР без конкурсної основи, тобто за спрощеною процедурою. І саме за цю правку, до речі, голодувала Євгенія Закревська. Це адвокат загиблих героїв Небесної Сотні. Отже, також закон передбачає перезапуск ДБР та звільнення усього керівництва. Тож глава ДБР Роман Труба та усі його помічники, заступники будуть звільнені, коли закон вже вступить в силу. Також встановлюється одноособове керівництво. Володимир Зеленський, президент України, цей законопроект визначив як невідкладний. Саме через це сьогодні, власне, з нього і почали розгляд. У другому читанні законопроект підтримали не тільки «Слуги народу», але й фракція «Голос», «Опозиційна платформа за життя», депутатська група «За майбутнє», «Батьківщина», «Європейська солідарність». Вони не голосували, утрималися, тому що вважають, що деякі правки, які не були враховані, були дуже суттєвими і таким чином, скажімо, ображення на «Слуг народу». Тож о 16-й годині розпочнеться вже вечірнє засідання. Скільки воно триватиме, поки що невідомо, тому що сказали, доки не вичерпують весь порядок денний, з Ради не підуть. Я залишаюся тут, слідкую за всім і потім обов'язково про все розкажу. Катерино. Дякую, Мілено. Тримай руку на пульсі Верховної Ради України. Там, нагадаю, сьогодні проголосували за перезавантаження ДБР. І от нардепка від фракції «Голос» Олександра Устінова розповіла про процедуру обрання нового керівництва бюро. Як це буде, слухаємо пряму мову. Що дуже важливо, були врятовані справи Майдану. І саме завдяки тому, що був величезний тиск громадянського суспільства, вдалося переконати інших колег по парламенту голосувати за цей закон. Протягом 5 днів буде призначено новий виконуючий обов'язки. Пан Роман Труба, його заступники будуть звільнені. Протягом 60 днів після цього відбувається конкурс, на якому будуть обирати нового керівника. Цей керівник вже за результатами інших 2 конкурсів зможе обрати собі сам заступників. Тобто тепер у нас буде одноособове керівництво, а не колективна безвідповідальність, хоча це мала бути колективна відповідальність, насправді, як це відбувалося до цього. А от народний депутат від «Слуги народу» Денис Монастирський повідомив, що віднині парламентський контроль за службою буде посилюватися. Далі пряма мова народного депутата. В минулому була проблема, що фактично директора міг тільки запрошувати профільний комітет, який я зараз очолюю, заслуховувати його, ну і фактично незалежності від результатів ніяких можливостей впливу не було. Відтепер щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР в зв'язку з цим визнанням звіту незадовільним. Таким чином, тут підвищується парламентський контроль і рівень парламентського контролю за Державним бюро розслідувань. Валентине, що скажете про цей закон і про перспективи чинного керівника ДБР Романа Труби? Дивіться, яка ситуація. Є класна приказка. Не треба ремонтувати те, що не зламане. Тобто, якщо щось є таким, що працює, виконує свої функції, то дійсно влазити в цю сферу і намагатися щось там реформувати, мабуть, недоцільно. Але якщо ми проаналізуємо те, як функціонують в Україні правоохоронні органи, всі правоохоронні органи, включно із ДБР, які не створювали з таким апломбом, то цілком закономірно, що бажання влізти туди і щось поремонтувати є цілком закономірним і правильним. Тому я підтримую те, що вони зараз роблять. Інша справа, чи воно дасть ті результати, які ми очікуємо. Це інше. Як це відобразиться? Потенційно, з огляду те, що я почув, може дійсно покращити. Чому? Тому що, по-перше, це не будуть різні групи впливу ставити
своїх смотрящих там. Тобто є керівник ДБР, якого призначили, є людина, яка несе персонально політичну відповідальність за це призначення. Тобто, якщо цей керівник буде неналежним чином виконувати свої функції або буде виконувати їх дуже погано, то ми знаємо, до кого нам треба пред'являти претензії. Хто поставив там корупціонера, да, на цю посаду, хто там не хоче його звільнити і тому подібні речі. Це один момент. І другий момент, що тепер і йому не будуть інші ставити своїх смотрящих. Мене призначили керівником, я призначив собі заступників, і я думаю, що ця вертикаль так само буде вибудовуватися і вниз. Відповідно, на кожному з ланок або щаблів можна чітко встановити, хто несе персональну відповідальність за ту чи іншу людину. Все. Ну і цілком логічно, тут я погоджуюся також, що якщо дійсно надто сильні або великі повноваження президента або його потенційний вплив на цю структуру, принаймні в аспекті призначення, то цілком закономірно надати парламенту якісь контрольні функції, які дійсно б дозволили парламенту не просто так спостерігати за тим, що там відбувається, але у разі чого вплинути. Так, тут же у нас це ще таке раз парламентсько-президентська у нас. Ну, тут справа навіть не в тому, справа просто система стримування і противаг мусить бути. Запобіжники. Запобіжники, так, але знову ж таки, слухайте, для мене є дуже простий критерій. Чим краще працює прокурор, Служба безпеки і інші правоохоронні органи, тим більше у керівників цих органів є ворогів в парламенті. Все. І не тільки в парламенті. От, власне кажучи, і все. Тому тут нема чого там друзів, знаєте, шукати, як колишній в Верховній Раді генерального прокурора призначають. Для того, щоб тебе призначили генеральним прокурором, ти мусиш бути повністю лояльним до президента, інакше тебе ніколи не внесуть. І ти мусиш бути дуже лояльним до депутатів, бо інакше вони ніколи за тебе не проголосують. А тепер уявіть собі ситуацію, як генеральний прокурор може боротися з топовою корупцією, якщо, власне кажучи, він повністю залежить від тих людей, які підтримують. Тому в даному аспекті, це не йдеться про топову корупцію, бо у нас, слава Богу, є окремий орган. Про нього також варто поговорити, наскільки ті антикорупційні органи ефективно виконують свою роботу. Мені здається, що там також треба вже дещо ремонтувати. Ну, як воно буде, я не знаю, побачимо. Ну, сьогодні так, ДБР більш-менш Верховна Рада розібралася, от завтра планують взятися знову за землю, там відбудуться в Верховній Раді парламентські слухання про продаж землі. Народний депутат від монобільшості Олександр Качура розповів, які ініціативи буде пропонувати до другого читання законопроекту. Тут буде дуже гаряче в залі парламентських слухань, але в будь-якому випадку повинні до чогось прийти, до консенсусу. Я також записався на виступ, і я буду наполягати на правках, щоб наша фракція прийняла. Перше, це скорочення в 4 рази розміру в одні руки, скільки можна передати. Це повна заборона продажу іноземцям, а також компаніям, які кінцевим бенефіціарним власникам є іноземці. Це друга моя позиція. Третє, із основного, що я б хотів би, це якщо, наприклад, підприємство переробляє, а не відправляє сировину на експорт, тобто воно має мати якісь податкові пільги. Батьківщина наполягатиме на референдумі і слухаємо народного депутата Сергія Власенка. Ми просто хочемо нагадати шановному пану президенту його обіцянки неодноразові про те, що він не буде приймати жодного важливого для держави рішення без консультацій з людьми. Я хочу близько до тексту процитувати програму кандидата в президенти Зеленського, що перший закон, який я внесу, це буде закон про народовладдя, а відтак я буду радити з людьми по ключових питаннях діяльності життя держави. Тому ми будемо вимагати від президента, ми, як частина цих парламентських слухань, будемо вимагати на цих парламентських слуханнях провести референдум щодо необхідності відкриття ринку землі в нинішніх умовах до тих пір, поки не створено умови для малого і середнього фермерства і допоки у нас іде, пробачте, в країні війна. Долучаю до нашої розмови голову Союзу українського селянства Івана Томича. Іване, вітаю. Чи будете ви завтра присутні на парламентських слуханнях стосовно відкриття ринку землі? Ну, безумовно, парламентські слухання потрібні. Парламентські слухання – це можливість громадським організаціям, науковцям, різним формам представників господарювання в залі пленарної Верховної Ради висловитись з даного питання, суспільству почути. Але це не більше. Це вже в новітній історії 5-ті парламентські слухання. І які ми мали результати від слухань до слухань? Після останніх парламентських слухань навіть не прийнята постанова Верховної Ради по введенню в дію рекомендацій.
А що ви очікуєте від завтрашнього дня? Чи є у вас якісь пропозиції? Пропозицій, безумовно, є багато, але очікувати від завтрашнього дня, крім можливості висловити, на жаль, більше нічого не можна. Через те, що тільки по підсумках слухань будуть розглядатись рекомендації комітетом, а потім парламентом. Я думаю, що це вже може навіть бути після голосування до другого читання. Тому, крім можливості висловитись, сухої конкретної речовини, на жаль, на завтра не буде. Так, дякую. Іван Томич, голова Українського союзу селянства, був із нами наживо. Говорив про завтрашні парламентські слухання стосовно ринку землі. Канал АТR транслюватиме це наживо, тож не пропустіть, буде гаряче. Я так вважаю, що буде, з огляду на те, як цей закон проходить через Верховну Раду. Ні, так він, до речі, проходить через Верховну Раду без проблем. Чому? Тому що є монобільшість, у якій достатньо голосів, і вони будуть нести повну політичну відповідальність за результати схвалення цього закону. Але не без елементів певних шоу. Так, це безумовно. І я вже навіть у вас в ефірі колись говорив, що там Власенка показували, так, він абсолютно правильно сказав, що Зеленського насправді була обіцянка першим законом внести закон про народовладдя. Я, як представник громадської організації «Слово і діло», можу сказати, що ми вже поставили статус невиконано цій обіцянці. Але далі він там щось намагається виправити. Це може бути як спробою затягнути розгляд питання ринку землі, цей закон про народовладдя? Ну як, для Зеленського нема смислу затягувати розгляд цього законопроекту. Тому що вони його схвалили в першому читанні, була ціла низка інших обіцянок з приводу того, що вони планують зробити для того, щоб в другому читанні і в цілому цей законопроект не зустрічав такого опору. І завтрашні парламентські слухання також можна розглядати в такому контексті. І наскільки я знаю, то одним із ініціаторів, і взагалі так би мовити, драйвером цього процесу якраз це була «Батьківщина». Ви показували Власенка. І у них є своя позиція. Так, вони дійсно дуже свою позицію. велику увагу приділяють цьому питанню. Стосовно взагалі цього законопроекту і другого читання. Там вже казали про те, що тисячі є правок. Поки що комітет їх не розглядав, певна кількість, можливо, відсіються. Тим не менш, до другого читання, чи можливі якісь суттєві зміни і у який бік? Залежно, що ми маємо на увазі під суттєвими змінами. От я тільки що почув від пана Качури, що він, наприклад, наполягає на тому, щоб суттєво скоротити обсяги землі, яка може перебувати в приватній власності або фізичних осіб, або юридичних осіб. Можна там деталізувати дійсно розміри в статутному фонді. Тобто в Російській Федерації, там, до речі, так само є ринок землі. І там, я вам скажу більше, іноземці мають право володіти землею. І юридичні особи. Але там написано, що юридичні особи, де в статутному капіталі іноземного капіталу більше, ніж 50%, не мають права володіти землею, а мають право лише брати її в оренду. Але це означає, що якщо у вас є 49,9% в статутному капіталі іноземного капіталу, то в принципі такий суб'єкт господарювання, юридична особа, може мати землю. Тому тут є дуже багато питань. І особисто для мене ключовим моментом є дійсно розміри землі, яка може перебувати в приватній власності або, мовно кажучи, в одних руках. Я категорично проти виступаю надмірної концентрації землі в окремих одних руках. Я проти латифундії, я проти того, щоб землю володіли рантьє, які не будуть її обробляти. Але це можна включити запобіжники цього закону. Так вони над цим і працюють. Ви ж самі сказали, що там вже тисячі правок. Тобто, які ці правки? Качура казав про 3000, зокрема. Коли комітет їх розгляне, коли ми побачимо порівняльну таблицю, тобто той варіант законопроекту, який схвалив комітет, і коли його винесуть в сесійну залу, тоді можна буде говорити про це предметно. Але на сьогоднішній день, завтра, я впевнений, що хто включався, він абсолютно правильно сказав. Слухання – це запросили зацікавлених осіб, фахівців, експертів. Вони висловили свою позицію. За результатами слухань буде підготовлений проект постанови про рекомендації парламентських слухань, який розгляне комітет, який розгляне Верховна Рада України. Це варто було перед першим читанням? Так, це варто було робити
мабуть, раніше. І також, з іншого боку, ми вже також неодноразово говорили, що Зеленський обіцяв, що ми проведемо 18 зустрічей в регіонах. Тобто, можливо, вони їх провели, вони, можливо, вже говорили. Але я погоджуюся з тим, що схвалювати таке рішення треба в результаті широкої дискусії. Але широка дискусія – це не обов'язково референдум. Референдум – це лише крапка в цій дискусії. Тому що є ще такий термін, який називається плебісцитарна диктатура. Влада ніколи не проводить, власне кажучи, плебісцити, якщо не впевнена в результаті. І повірте мені, влада завжди зможе сформулювати питання так, щоб воно було виграшним. Тому мені все-таки більше хотілося, щоб ми говорили про процедуру, про дискусію, а не про те, як поставити в цій дискусії крапку. Завтра не лише будуть парламентські слухання. Президент скликає РНБО перед нормандською зустріччю. Про свої очікування від цих переговорів розповіла нардепка від фракції «Слуги народу» Ірина Верещук. Далі слухаємо її пряму мову. Ви бачите, були дві діаметральні позиції. Президент Зеленський говорив, що може почати говорити про створення платформи, бо її ще не було створено по Криму. А ми почули заяву Пєскова, який виключив таке на саміті 9 грудня. Побачимо, як будуть поводити себе лідери. У «Європейській солідарності» наполягають, що необхідно піднімати тему Криму. І далі народний депутат Олексій Гончаренко. Звичайно, що питання Криму піднімати на всіх майданчиках, які можливі. Ми розуміємо, що, може, Путін і не готовий до цієї розмови, але Україна має це робити. Якраз під газовою анестезією нам і ампутували Крим. Це дуже два пов'язаних питання, насправді. Тому ми маємо, безумовно, піднімати питання Криму на всіх можливих майданчиках. А у фракції «Голос» народна депутатка Леся Василенко вважає, що Зеленський до зустрічі з Путіним не готовий. Чому? Слухаємо депутатку. Об'єктивно, їде він туди не підготовлений або, щонайменше, з неналежним рівнем підготовки. Їде президент Зеленський без українського порядку денного і лише з готовністю виконувати той порядок денний, який вже давно підготовлений Москвою і Путіним. Цей порядок денний, на жаль, не включає питання Криму, тому що питання Криму вже давним-давно Путін зняв з порядку денного і з будь-яких переговорів, які ведуться на міжнародному рівні сьогодні. І це є одним із значних недоліків мінських домовленостей. Так, почули народних депутатів. А що думаєте про цю зустріч? По-перше, а хто така Леся Василенко? Народна депутатка, що яку обрав народ України. Ні, так і президента України також обрав народ України, причому значно більшою кількістю голосів. Але мова не про це. Мова йде про те, що виходячи з яких підстав або звідки у неї інформація про те, чи готов президент, чи не готов. Вона його тренер є. Може, вона ще хай розкаже, чи готова збірна України до чемпіонату Європи з футболу в наступному році, чи готова там, я не знаю, збірна з важкої атлетики до чогось. Тобто це все є абсолютно пропагандистська маячня. Є спеціально навчені люди, які займаються тим, що готують президента до цієї зустрічі. Є спеціальні державні органи, які займаються тим, що системно працюють, причому вже багато років, для того, щоб представляти інтереси України на міжнародній арені. Зокрема, і у взаєминах з Російською Федерацією. Зокрема, і в частині врегулювання, власне кажучи, всіх тих конфліктних питань, які виникли в результаті анексії Криму і в результаті війни, яку Російська Федерація розв'язала на Донбасі. Але давайте не будемо ліцемірити і підмінювати поняття. Мінські домовленості і нормандський формат створювали винятково для врегулювання одного єдиного питання – врегулювання конфлікту на Донбасі. Врегулювання газу, нафти, Криму, я не знаю, там ще чогось, просто не є предметом перемоги в цьому форматі. Є зараз Олександр Хара, експерт з питань зовнішньої політики, з нами на зв'язку. Олександре, вітаю. Говоримо зараз про нормандську зустріч. Завтра президент збирає нараду РНБО з цього приводу. Що думаєте про підготовку до нормандської зустрічі ви і як взагалі президент готовий чи ні до неї? Звичайно, чим скоріше вона відбудеться, тим буде краще. Буде зрозуміло, яка стратегія є у команди Зеленського, чи вона здатна переконати Путіна припинити агресію, чи вона здатна переконати українців, що є компроміси, на які ми можемо піти. І, власне, тому, безумовно, я хотів би скоріше побачити результати цієї зустрічі. Хоча є великим скептиком щодо можливості припинення вогню, війни
на Донбасі, оскільки, по-перше, це лише маленька толіка нашого конфлікту. Донбас це точніше так, мінські домовленості, вони торкаються виключно Донецька і Луганська, навіть Азовського моря з точки зору росіян не торкаються. Я вже не кажу про Крим, я вже не кажу про агресію Росії в інших сферах, від кібер, інформаційної та інших. Тому конфлікт між Росією і Україною нікуди не дівається, навіть якщо якийсь позитив буде у нас із Парижу. А власне, щоб досягти цього позитиву, треба посилювати нас і добувати статус союзника справжнього Сполучених Штатів, інших країн. Це надзвичайно складне питання і не одного дня, безумовно. Пане Олександре, а от на яких позиціях, на вашу думку, будуть у цих перемовинах Франція та Німеччина? Я думаю, що скоріше за все Німеччина буде більшою мірою проукраїнською, прооб'єктивною, оскільки, незважаючи на технічні потіки, що є в інтересах певних кіл в Німеччині і партнерів по коаліції пані Меркель, в інших питаннях вона розуміє небезпеку Путіна, що його потрібно зупиняти, і що потрібно примушувати виконувати мінські домовленості, так як читає Україна і західний світ, а не так, як читають в Москві. Пан Макрон, скоріше за все, намагатиметься трохи більш активну роль відігравати, і, я впевнений, буде тиснути на Зеленського, оскільки ми бачили його виступ перед послами буквально пару місяців тому, і його інтерв'ю в «Економісті». Зрозуміло вашу думку. Дякую Олександру Харі, експерту з питань зовнішньої політики. Почули його думку. Ви погоджуєтеся з перспективами такими? Ну, я погоджуюся з тим, що це великий крок вперед в тому, що ця зустріч відбудеться. Що, зрештою, ми знайдемо відповідь на запитання, чи насправді Російська Федерація налаштована рухатися далі в річищі виконання мінських домовленостей, для того, щоб потім вибудовувати свою стратегію на майбутнє. Ну, також ми побачимо, що насправді Німеччина і Франція, вони не є за Україну чи проти України, чи за Росію, чи проти Росії. Вони виступають за... Це питання стоїть глибше. Вони виступають, по-перше, їх обирали французи і німці, це один момент, а другий момент, у них є свої національні інтереси, і частиною їхніх національних інтересів є те, щоб в світі панувало право. Сила право, а не право сили. І тому Росія, скоївши цей акт брутальний порушення міжнародного права, акт агресії однієї суверенної держави проти іншої суверенної держави, порушила всі норми міжнародного права. Тому Німеччина, Франція, США і взагалі весь цивілізований світ, який зацікавлений в тому, щоб світ був цивілізованим, а не перетворився на бойовище, будуть виступати за те, щоб врегулювати цей конфлікт, знову ж таки, виходячи з норм міжнародного права, а не з норм, хто сильніший, у кого ядерна зброя, чи у кого є там газ. Тому в даному випадку, я думаю, що Зеленський може розраховувати на підтримку наших західних партнерів так само, як на неї розраховував і користався минулий президент України Петро Олексійович Порошенко. Це нормально, це не тому, що там вони симпатичні чи не симпатичні. Це питання лише того, що є національні інтереси західного цивілізованого світу, які в даному аспекті співпадають з національними інтересами української держави. Все. А що стосується вирішення питання Криму, то я наголошую, коли створювався нормандський формат, коли підписувалися мінські домовленості, коли президентом був Петро Олексійович Порошенко, коли Олексій Гончаренко представляв Україну в ПАРЄ, так питання не ставилося. І ми зараз можемо ввести в Google пошук і подивитися риторику Олексія Гончаренка, коли тоді певні політичні сили закидали Порошенку, що він нібито виносить за дужки питання Криму, і ще питання Криму не розглядається в нормандському форматі. Давайте, зрештою, не будемо ліцемірити. Зараз може вмонтувати його треба? Ні, не можна його вмонтувати туди, тому що якщо ви йдете в перукарню, то ви не очікуєте, що перукар вам буде виріжати апендицит. Якщо у вас є апендицит, то ви йдете до хірурга, і хірург вам робить операцію. І навпаки, якщо ви їдете, у вас апендицит, навряд чи він вам... Це не настільки далекі теми. Це дуже далекі теми. Так само, як і питання газу. Тобто це все одна велика тема, проблема взаємин України з Російською Федерацією, яка скоїла акт агресії проти нашої держави.
держави. І це потягло за собою цілу низку проблем. Але ці проблеми є різноплановими і вирішуються по-різному. Питання газу ми вирішували в Стокгольмському арбітражі. Зараз ми його вирішуємо там в двосторонніх перемовинах з Газпромом або з залученням наших західних партнерів в трьохсторонніх перемовинах. Ну, питання з анексією Криму ми також вирішили. Пам'ятаю, там, здається, Женева була, чи Женева плюс якісь були там ідеї. Просто, щоб потім це не знайшло свого розвитку. Хоча 5 років у Петра Олексійовича Порошенка, мабуть, був час для того, щоб питання Криму значно більш жваво обговорювати на міжнародній арені. Але чомусь тоді так не сталося. Теж за півроку якось так, ми не про це говоримо. Ми говоримо не історики туди, що, хто, коли зробив. Просто ми дивимося ретроспективно. Да, його треба вирішувати. Але на сьогоднішній день треба усвідомити одну просту річ. Нормандський формат стосується вирішення одного єдиного питання. Питання мирного врегулювання на Донбасі. Я не знаю, сподіваюся, що так. Але буде вирішено як і коли. Тобто, неодноразово говорю, можу сказати, мене на даному етапі влаштує повна деескалація конфлікту. Себто припинення гарячої фази збройного протистояння. І остаточне переведення цього конфлікту в процес мирного дипломатичного врегулювання. Можна ще дуже довго потім їздити і говорити про модальність виборів, про особливий цей порядок місцевого самоврядування. Але головне, щоб на сьогоднішній день просто припинити збройне протистояння, щоб українські військовослужбовці не гинули там, щоб не гинуло цивільне населення. А далі нехай працюють дипломати. Для того, власне кажучи, цей формат і створювали. Я просто нагадаю історію створення нормандського формату і історію підписання Мінських домовленостей, яка була основна їх мета. То я думаю, що і далі будемо рухатися в тому напрямку. Якщо хтось думає, що 9 числа Зеленський поїде в Париж там, чи куди він там їде, і підпише якісь угоди, які будуть катастрофи, так не буде. Угоди якісь обов'язково треба буде? Думаю, що ні. Я думаю, що буде підписані якісь документи, які знову ж таки, м'яко кажучи, будуть носити декларативний характер і навряд чи можуть бути інтерпретовані як такі, що сторони взяли на себе певні зобов'язання. Тобто це буде доволі повільний, складний шлях. От на сьогоднішній день відбулася там деескалація на 3 ділянках фронту, або лінії розмежування. Ну, сподіваюся, що наступним кроком буде повна демілітаризація цієї лінії розмежування. Потім Зеленський говорить, що має відбутися, так як в Мінських домовленостях, до речі, записано, обмін полоненими. Всіх на всіх. Це буде кроком вперед? Буде кроком вперед. А далі мусить відбутися схвалення цього закону про особливий порядок місцевого самоврядування, який термін його там вже збігає. Яким він буде? Обіцяють, що буде в результаті якоїсь громадської дискусії з іншими політичними силами. Я думаю, чекає тут на нормандську зустріч, щоб безумовно, для того, щоб, власне кажучи, якісь опорні пункти зрозуміти для себе. Але я наголошую, що все одно базовим документом, від якого сторони будуть відштовхуватися, подобається це комусь, подобається чи не подобається. Подобається це комусь те, що не подобалося вчора. Чи навпаки, вчора це дуже подобалося Олексію Гончаренку. Чому зараз йому дуже не подобається це? Мені не зрозуміло чому. Може, тому що раніше він був при владі, а тепер в опозиції? Ви про Мінські угоди казали. Да, але вони будуть основним точкою, від якої будуть відштовхуватися. І навряд чи це завершиться 9 числа, на жаль. Трошечки часу у нас залишається. До питання Криму повернемося. В етері АТР заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль, поки що чинна так заступниця, на питання глядача відповіла про перспективи створення кримсько-татарської автономії. Далі слухаємо пряму мову дипломатки. Сложный вопрос, особенно в разрезе необходимости внесения изменений в Конституцию. Я так понимаю, что было уже очень много разговоров на эту тему. И действительно, коренные народы имеют право на автономию, особенно культурную автономию. Для Украины это тяжелый вопрос, исходя из сложившейся нынешней ситуации и настойчивых требований Российской Федерации о федерализации. Так, от вважає питання кримсько-татарської автономії важким, пані Зеркаль. Ви яким вважаєте це питання? Так, мені здається, тут не треба бути мною чи пані Зеркаль для того, щоб усвідомити, що питання взагалі Криму і кримсько-татарської автономії є не просто складним. Воно є надзвичайно складним. І проблема полягає глибше насправді, що ми своїми кроками
можемо що завгодно зараз, кримсько-татарську автономію, можемо навіть кримсько-татарську державу в Криму створити. Це жодним чином не змінить політичної реальності. А реальність є дуже простою. На сьогоднішній день Крим анексований Російською Федерацією. Все. Тобто там діють закони Російської Федерації, там силові органи діють Російської Федерації, там проводиться їхній терор проти місцевого населення, тобто проти кримських татар, зокрема. І треба думати над тим, а що ми можемо зробити реального для того, щоб захистити наших громадян, які не здали українські паспорти, наприклад, і лишаються в Криму, які зазнають там утисків. Якісь реальні кроки, розумієте, треба робити українській державі, а не розмірковувати над тим, що може статися там через багато років. Так, дякую. Валентин Гладкий, політичний експерт, був гостем нашої студії. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман українською». Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Құрантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Құрантазыларының енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek керек. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk tillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar tilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев».
В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай 1. Часть 2. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было? Хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь, также считают мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Dilaver Osmanov. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kadi. İnsanni çok şeyden ayıra bile. Ama urar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost billi. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıkta ölgenler yok mu dünyada? Ama baxtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanım olsun. Середа, 4 грудня 2113, день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас.
Конгрес Сполучених Штатів ухвалив резолюцію проти повернення Російської Федерації до Великої Сімки. Таке рішення постановили через окупацію Росією Криму та розпочату війну на Донбасі. Голоси «за» віддали 339 конгресменів проти 71. У резолюції парламентарі підтвердили підтримку суверенітету та територіальної цілісності України та засудили агресивні дії Росії в Криму та на Донбасі. До міжнародного клубу лідерів світу G7 входять США, Канада, Великобританія, Німеччина, Франція, Італія та Японія. До загарбання українського Криму у 2014 році до G7 входила і Росія. Однак за агресорство її виключили із лав організації. Повернення Білокам'яної, як заявили лідери країн-учасниць, залежить від нормалізації відносин з Україною. Документ, який підпишуть у Парижі 9 грудня під час зустрічі у нормандському форматі, майже погоджено. Про це міністр закордонних справ України Вадим Пристайко розповів журналістам у Лондоні на полях саміту НАТО. Документ – це не остаточна версія угоди, лише робочий варіант. Зокрема, йдеться про 3 позиції – розведення, обмін та розмінування. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. Чималі сподівання на зустріч Зеленського і Путіна покладає президент США. Дональд Трамп певен, що розмова 2 президентів може призвести до мирного врегулювання в Україні. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що прийдешня зустріч з Україною і Росією дуже важлива. І є можливість, що дуже великий прогрес може бути досягнутий. Я думаю, що це дуже важливо для України, але і так само важливо з точки зору Росії, що вони не працюють угоду, мир. Адже бої тривають вже довгий час, надто довго. Напередодні зустрічі у нормандському форматі 3 парламентські фракції вийшли із спільною заявою. Європейська солідарність, «Голос» і «Батьківщина» вимагають від президента не допустити сценарію Кремля в Україні та не йти на жодні компроміси щодо звільнення Криму, не допустити виборів на окупованій частині Донбасу до виведення російських військ. Як координуватимуть свої дії політичні сили і який план дій у депутатів сьогодні? Про це докладно нам розповість наша журналістка Олена Стецюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, вам слово. Вітаю, колего. У кулуарах вже котрий день поспіль обговорюють нормандську зустріч, яка очікується 9 грудня, а також заяву 3 фракцій, які закликали не допустити капітуляції та розвитку сценарію Кремля в Україні. Власне, в опозиції наголошують, що вони уважно стежитимуть за діями влади, власне, у Парижі, за наслідками цього, і кажуть, що увага всього світу прикута до цієї події. У владній фракції кажуть, що від опозиції нічого нового не почули. А от, наприклад, в Європейській солідарності наголосили, що ця заява була недаремна і вже є навіть певні результати. Давайте послухаємо прямі мови. Я думаю, що це буде питання номер 1 взагалі в світовому порядку денному. І ми, до речі, дуже раді, що нас вже ми бачимо, що певним чином почули. Бо Пристайко на зустрічі на конференції НАТО ювілейній в Лондоні озвучив дуже схожі червоні лінії, які українська влада з його слів ніколи не перетне. Ну і це для нас дуже важливо. Це означає, що не дарма ми піднімали ці питання. Нічого більше, ніж політика, тому що ми вже про ті червоні лінії говорили, про них говорив президент, а 3 фракції лише повторили. Нічого нового немає. Але залишмо це для них, бо вони політики і мають на це право. Що ж до самого порядку денного, то він сьогодні, попри те, що середа і день ратифікації, зазвичай порядок денний досить таки насичений. Депутати почали розглядати законопроект у 2-му читанні щодо надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Власне, йдеться про тих добровольців, які у свій час не вступили до лав Збройних сил України, Нацполіції, Нацгвардії або Міністерства внутрішніх справ. Власне, відомо, що ці люди могли отримати лише статус інваліда внаслідок війни, якщо вони отримали поранення або контузію.
СУЗі. А ось учасника бойових дій та відповідні пільги досі не мають. І ось сьогодні шанс їх таки отримати. Так само сьогодні у порядку денному питання ринку електроенергії, а ще заплановано після вже розгляду низки законопроєктів слухання із земельних питань. Власне, у владній фракції говорять, що до другого читання там понад 4 тисячі поправок. Власне, сьогодні планують вислухати усі сторони і прогнозують розгляд цього питання вже на наступний пленарний тиждень. Проте кажуть, що він у будь-якому випадку буде відрізнятися від того, який був нещодавно ухвалений у першому читанні. Отже, поки що вся інформація станом на цю хвилину, і більше буде вже у наступних випусках новин. Студія. Спасибі, Олена. З нами наживо з Верховної Ради була кореспондентка ЗАМАН Олена Стецюк. У російському Ростові відбувається суд у так званій справі про тероризм. На лаві підсудних 8 фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи. Російська Феміда вже перейшла до розгляду справи по суті. Напередодні відбулися 2 чергові судилища. Суддя продовжила усім 8 міру запобіжного заходу до лютого 2020-го. В ході іншого засідання був заслуханий так званий свідок ФСБ. Подробиці судилища далі у сюжеті. Незламна квітка. Незвично в залі суду звучить поетичний образ, описаний Львом Толстим. Переїхана колесом рослинка, в народі названа татарином. Рослина, що гордо підняла квітку посеред брудної дороги. Фігурант так званої справи про тероризм Сейран Салієв цитує великого письменника Миролюба. Экоэнергия, подумал я, все победил человек, миллионы трав уничтожил, а этот все не сдается. Суд розглядає справу по суті. Слухає свідка обвинувачення. Це співробітник ФСБ. Він переповідає доноси свідків. Вони кажуть, у Бахчисарайській мечеті готувалася змова «Замах на державний лад Росії». Звучить загрозливо, а от підтвердити ці гучні обвинувачення нічим. Эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет. На лаві підсудних заарештовані у жовтні 2017-го Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мемет Білялов, Сейран Салієв, Сервер Закір'яєв і Ернес Аметов. Та у травні минулого року Сервер Мустафаєв і Едем Смаїлов. Хочу сказать, что мы не сдаемся, мы держимся, альхамдулилля, и только вперед. Мы, не опуская головы, зная, что правда за нами, идем только вперед, да, и иншаллах сдаваться мы не собираемся. На обличчях посмішки, в очах твердість та впевненість. І тільки родичі розказують, якою ціною. Он там не мог не сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Усіх в жахливих умовах доправили з рідного Криму до російського Ростова. Це вже після майже 2 років у СІЗО. Але найбільше болять не знущання тюремників, голод чи відсутність ліків. Найбільше мучить зрада кількох людей зі свого народу, яких Кремль таки зумів зламати. Сабрі, Рамазан і Білял – мої співвітчизники. Як нас вчить релігія, я хочу вас, так скажемо, виправдати. Можливо, ви насправді не знали, не розуміли і, прогнувшись, зробили те, що сказали. Можливо, розуміючи, спеціально зробили те, що зробили, як би не було. Всевишній знає більше і бачить це. Це теж народ, але який не здався. З десяток людей піднялися серед ночі і виїхали за майже 1000 кілометрів з рідного Бахчисараю до Ростова. Під шаленим дощем і в холоді вони вистояли перед судом. В зал їх не пустили і не почули, як вдячно для них з-за ґрат прозвучала пісня. Бахчисарай аралыклары яшлыгым сезнен бағлым. Суд продовжив арешт до лютого 2020-го. І всі підсудні чітко знають, що на них чекає. Ще продовження, ще й, можливо, довгі роки за ґратами. Але спаплюжена квітка, про яку читав політбранець, виживе і підніметься до сонця. Несмотря на то, что это колесо репрессий крутится, мы будем продолжать свою борьбу. Владислав Стужук, ЗАМАН, АТР.
СБУ нині допитує прибічника руського міра кримчанина Ігоря Кучерявого. Його напередодні затримали на КПВВ «Каланчак». Він їхав із Херсону до Криму. Як повідомили наші джерела, на материку сподівався отримати український закордонний паспорт. Ігор Кучерявий відомий тим, що активно підтримував окупацію Криму та є членом партії «Єдина Росія». Під час анексії півострова організовував так звані загони самооборони та блокпости у Севастополі. Міноборони країни-окупанта нагородило його медаллю за повернення Криму. При прохождении паспортного контроля сработал индекс, и сотрудники Службы безопасности Украины задержали его, так как он является активным участником «Русской весны». Он был награжден Министерством обороны Российской Федерации за так называемое возвращение Крыма, а также он является членом партии «Единая Россия». На данный момент проходит допрос на КПВВ «Каланчак». Впоследствии его отвезут в Херсон, в суд і буде проходити досудове розслідування. Афера на 30 мільйонів рублів. Окупанти перевіряють, куди зникли гроші, які отримав з бюджету окупаційний Держкомітет з міжнаціональних відносин. Через це наприкінці жовтня звільнили його очільника Ленура Абдураманова. Чиновник разом зі своїм покровителем Русланом Бельбеком контролював будівництво меморіалу жертвам депортації кримських татар на станції Сюрень в Бахчисарайському районі та 2 багатоквартирних будинків для їхніх родин. Саме Руслан Бельбек наполягав, аби тендер на будівництво цих об'єктів віддали 2 фірмам, одна з яких офіційно збанкрутувала. Як наслідок, ані 300 обіцяних квартир, ні пам'ятника, ні грошей. 300 семей из депортированных народов без квартир. Памятника депортации в селении нет, а виновата, как всегда, Россия и белые медведи. А у Бальбека все хорошо, как у прекрасной маркизы из популярной песни. Он просто белый и пушистый. Ведь официально в том, что сорвано ФЦП, будет виноват Аксенов. В том, что фирма банкрот и должна государству и рабочим, виноват бизнесмен. В том, что Госкомнац не совсем законно потратил государственные деньги, виноват Абдураманов. Крим – це Україна. Такий флешмоб запустили на сторінці Apple у Facebook. Зробили це після скандалу, що виник навколо американської компанії Apple. В її додатку погоди окупований Крим та Севастополь почав відображатись як територія країни-окупанта – Росії. При цьому на материковій частині України півострів не позначається приналежним ані до нашої держави, ані до Росії. В українському МЗС вже заявили, що домагатимуться, аби американська компанія змінила геолокацію, а колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін навіть закликав українців відмовитися від продукції Apple. Тим часом Міністерство фінансів США пообіцяло перевірити, чи підпадають під дії компанії Apple під санкції. Останні, до слова, вже заявили, вивчають міжнародне право, щоб зрозуміти, як позначати спірні території. І це все, чим встигаю поділитись. Більше свіжої інформації кримсько-татарською менш ніж за годину розповість Ельвіна Сейдбулаєва. Актуальні новини завжди доступні на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів вже на нашій YouTube-сторінці. Гарних новин і дякую, що обираєте АТР. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайолло.
Biraz daha sabreyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tırsılıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenini saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın bir yan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. Ефір «АТР» триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину разом із вами у компанії наших гостей будемо говорити про всі найгарячіші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Праву руку директора ДБР спіймали на хабарі. Рада ухвалила закон про перезавантаження бюро. Парламент завтра обговорить продаж землі. Хто зможе її купувати та за скільки? Президент скликає РНБО. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю в нашій студії Євгенію Горюнову, політолога. Добрий вечір. Розпочнемо цю інформаційну годину з такої інформації. Президент Зеленський заявив, що праву руку директора ДБР Романа Труби затримали на хабарі. Далі слухаємо цитату президента. Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабаря у розмірі 150 тисяч доларів. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалась як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. А от директор ДБР Роман Труба інформацію про хабарництво у своєму відомстві спростовує. Далі його цитата. Дізнався з новин, що начебто мій колишній колега ще з часів ГПУ за гроші обіцяв впливати на перебіг кримінальних проваджень ДБР. І це кримінальне провадження розслідує НАБУ. Звертаю увагу на декілька моментів. Ані на керівництво ДБР, ані на слідчих неможливо впливати ні за гроші, ні за будь-які інші ресурси. Якби мені стало це відомо, то я би першим написав заяву про злочин. От такий коментар Романа Труби маємо. Ну що, дійсно, так все добре у правоохоронних органах. Як от нам директор ДБР зараз повідомляє, чи все ж таки є причини для занепокоєння? Ну, якщо директор ДБР каже, що в нього все добре, ми не можемо йому не вірити. Ну, як же ж так може бути? Безумовно,
Звичайно, що там є якісь проблеми, але ж ніхто не буде їх виносити наверх і не буде про них казати, особливо, якщо це стосується директора. А якщо стосується взагалі ситуації з Трубою, з ДБР, з цією відставкою, яка буде, і з перезавантаженням, то тут декілька таких цікавих моментів ми можемо спостерігати. Ну, по-перше, президент Зеленський вважав, що ДБР дійсно потребує нового голови. Чому? Тому що старий голова та, відповідно, його заступники, вони не виконали головне завдання, немає посадок. Тобто ж потрібно було, вже, хоча б не навесні, влітку, восені, але ж немає посадок. Вже зима, а немає. Тому, відповідно, всі ці справи, які ДБР сьогодні веде, вони ж не приведуть, скоріш за все, до таких якихось гучного завершення. Ані справи проти Порошенка, ані інші якісь речі. Тому, відповідно, не виконали завдання, потрібно змінити. Це перший такий аспект. Другий аспект, що стосується взагалі Романа Труби та його зв'язків з Портновим, а через нього, відповідно, і з Ігорем Коломойським. Ми бачимо сьогодні, скільки критики зазнає Зеленський саме за ці можливі зв'язки, відповідним чином. Тому йому потрібно якось від нього відмежуватися і продемонструвати, що... Так, Труба зараз буде каналізувати. Так, Труба зараз буде каналізувати весь негатив. І його потрібно дійсно усунути для того, щоб продемонструвати, що немає жодних зв'язків, бачити, як взагалі ми білий, пухнастий, чесний повністю. Але ще є ще один аспект. Так, давайте зупиню вас трошечки пізніше, про це поговоримо докладніше, бо так, ДБР дійсно сьогодні на вустах в усіх, у Верховній Раді закон про перезавантаження сьогодні ухвалили, але робота Ради на цьому не завершена. Наша Мілена Амедій зараз перебуває на вечірньому засіданні. Мілено, вітаю, розкажи, які у тебе новини з-під купола нашого парламенту. Салям алейкум, Катерина. Отже, наразі проголосували за законопроект про деофшоризацію, 225 голосів, це очевидно, що недостатньо. І зараз я так розумію, що наші депутати трохи заплуталися серед цих законопроєктів, де про деолігархізацію йдеться та деофшоризацію. 232. Наразі здається, що не всі депутати зрозуміли, за що проголосували спершу. Тож було переголосування. Отже, вирішили, чи направити до комітету або ні. Також закон про деолігархізацію, ще про роботу Верховного суду, Володимир Зеленський, президент, визначив як невідкладні. Тож допоки наші депутати не проголосують за чи проти, сказали, що з Верховної Ради не вийдуть і не виключають навіть, що до ночі будуть сидіти. Це вони нам дізналися і на камеру. Тож серед головного сьогодні, звісно ж, це законопроект про роботу ДБР. Його сьогодні ухвалили у другому читанні. Зокрема, там пройшлися поправкам, досить таки суттєвим, і в них йдеться про переведення слідчих і прокурорів у справах Майдану з Генпрокуратури до ДБР без конкурсу, тобто за спрощеною процедурою. Закон передбачає також перезапуск ДБР, а це означає, що всі його члени та голови, зокрема Рубан Труба, повинні скласти свої повноваження вже коли законопроект вступить в силу. Також встановлюється одноособове керівництво. То чуєте, що складно говорити трошки через те, що депутати сперечаються одним з одним. І Дмитро Разумков вже навіть, я чую, що він втрачає над собою владу. Попереду ще зміни чекаються до Конституції України, зокрема про депутатську недоторканність та зміни до Податкового кодексу. Я залишаюся тут вже накаляється обстановка, слідкую за цим і детальніше розкажу вже у наступних включеннях. Катерина. Дякую, Мілено. Бажаю тобі сил. Мілена Амедій, наша кореспондентка, наживо з Верховної Ради, де триває вечірнє засідання. Плідна робота була сьогодні у парламенту. Після двотижневої перерви проголосували за перезавантаження ДБР. Так, ми на цьому з вами зупинилися. І перед тим, як повернемося до обговорення, давайте послухаємо, що про це сказали самі народні депутати. Розпочнемо з думки Олександри Устінової, нардепки із фракції «Голос». Що дуже важливо, були врятовані справи Майдану. І саме завдяки тому, що був величезний тиск громадянського суспільства, вдалося переконати інших колег по парламенту голосувати за цей закон. Протягом 5 днів буде призначено новий виконуючий обов'язки. Пан Роман Труба і його заступники будуть звільнені. Протягом 60 днів після цього відбувається конкурс, на якому будуть обирати нового керівника. Цей керівник вже за результатами інших 2 конкурсів зможе обрати собі сам заступників. Тобто тепер у нас буде одноособове керівництво,
а не колективна безвідповідальність, хоча це мала бути колективна відповідальність, насправді, як це відбувалося до цього. От такі зміни стосовно обрання керівництва ДБР у нас тепер є. А от народний депутат від «Слуги народу» Денис Монастирський прокоментував про контроль парламентський, який тепер посилиться за цією службою. Слухаємо Дениса Монастирського. В минулому була проблема, що фактично директора міг тільки запрошувати профільний комітет, який я зараз очолюю, заслуховувати його. Ну і фактично, незалежності від результатів, ніяких можливостей впливу не було. Відтепер щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР в зв'язку з цим визнанням звіту незадовільним. Таким чином, тут підвищується парламентський контроль і рівень парламентського контролю за Державним бюро розслідувань. От такі думки народних депутатів. Пані Євгенія, що думаєте про цей законопроект, так званий про перезавантаження ДБР? Безумовно, що цей законопроект підвищує роль президента, бо дійсно тепер голову ДБР буде призначати президент без жодних фактичних консультацій. Тобто це буде його людина. Тобто це укріплення президентської Безумовно, вертикалі? це укріплення президентської вертикалі, це укріплення саме силового блоку у президента України. Відповідно, що стосується парламентського контролю, ну бачите, парламент може висловити недовіру і президент може прислухатися, а може не прислухатися. Відповідним чином ми сьогодні маємо таку ситуацію, що в нас парламентсько-президентська республіка все більше і більше вона перетворюється на президентську парламентську республіку, тому що президент потрошки через підконтрольний йому безумовно парламент, така в нас ситуація, він перетягує повноваження на себе, і тому відповідно ми можемо мати в майбутньому дуже цікаву ситуацію, коли у нас буде дійсно протистояння, наприклад, між президентом та якщо він буде неподконтрольний йому, наприклад, прем'єр, може таке статися, буде якась впливова сильна фігура, то ми можемо мати таке протистояння. Хоча, безумовно, поки ми маємо цю монобільшість, навряд чи таке можливо, але ж там конфігурації можуть змінюватися. І знову ж таки ми бачимо за цей законопроект. Я так розумію, що він був певним компромісом між «Голосом» та «Слугами», тому що «Слугам» якраз потрібно було провести президентський законопроект, а «Голос» намагався якраз туди внести ці поправки, які стосувалися справ Майдану. І відповідним чином вони домовилися і проголосували фактично разом оці речі. От дійсно тут про ефективність, якщо говорити, так дійсно справи Майдану – це норма, до якої була велика увага прикута, і от дійсно зараз може це розблокувати якось, чи ми можемо побачити якісь результати. Це якось вплине на ефективність роботи? Можливо, хоча я не дуже впевнена, що ми побачимо якісь дійсно такі резонанси. Так, вибачте, перерву вас. Бачите, фракція якась вийшла у Верховній Раді до трибуни. Давайте послухаємо, подивимося, що там відбувається зараз. Yes. Я тобі тримаю. Шановні українці, виклики, які стоять перед Україною напередодні нормандської зустрічі, можуть поставити під ризик саму українську державність. Тому ми проголошуємо «ні» капітуляції. І задля недопущення реалізації сценарія Путіна в Україні політичні партії «Європейська солідарність», «Голос» і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» ухвалили спільну заяву. Заява щодо недопущення порушення національних інтересів України, усвідомлюючи ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського і євроатлантичного вибору українського народу, які виходять з триваючої агресії Російської Федерації, заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів у нормандському форматі принципових позицій, червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ,
роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Політичні сили вимагають забезпечення принципу «спершу безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України, повернення контролю України над українсько-російським кордоном. У зв'язку з цим координуємо свої дії для забезпечення непорушності цих червоних ліній і дотримання національних інтересів нашої держави і закликаємо усі державницькі партії і громадські організації долучитися до спільної боротьби по захисту України. Заяву підписали лідери політичних партій «Батьківщина» Юлія Тимошенко, «Європейська солідарність» Петро Порошенко і «Голос» Святослав Вакарчук. Слава Україні! Ні капітуляції! Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Вам запропонований до розгляду проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою приведення у відповідність до Закону України про внесення змін. Так, почули виступ, 3 фракції опозиційні. От бачите, у парламенті напередодні нормандської зустрічі зробили заяву. Ну, яка, власне, вага цієї заяви і от ваша оцінка реакції парламенту на підготовку до цієї зустрічі? Ну, реакція була, реакція на заяву була ніяка, тобто жодної реакції не було. Що стосується заяви, це абсолютно нормальна позиція опозиції, да, для того, щоб задекларувати ті речі, на якими Україна не може поступатися. Це дійсно національні інтереси. І це ті речі, які стосуються суверенітету та національної безпеки України, які не може здавати президент України, якщо він вважає себе президентом саме України, відповідно. Тому це нормальна абсолютна заява. Що стосується парламенту, да, взагалі, монобільшість, вона буде діяти так, яка буде її вказівка зверху. Що стосується інших політичних сил, більша частина їх продемонструвала свою позицію. Що стосується ОПЗЖ, ну, безумовно, там зовсім інша позиція. Вони... Тут, як то кажуть, без коментарів. Так, да, їх влаштує якраз російський варіант будь-якого розвитку сценарію в Україні, а не український. Взагалі у цій ситуації напередодні підготовки нормандської зустрічі все-таки вона відбувається у форматі голів держав. Отут от парламент, Верховна Рада, чим може зарадити цій зустрічі чи підготовці до неї? Ну, все ж таки парламент у даному випадку, напевно, скоріше, це більш прерогатива Міністерства зовнішніх справ, а воно займається саме цією проблематикою. Що стосується парламенту, він якраз може тільки ретранслювати, да, ці червоні лінії, які існують в суспільстві, які не може голова держави або якась інша посадова особа, да, держави, яка не може через них переступити відповідно. Тобто задекларувати якісь речі, бо у зовнішньої політики все ж таки повноваження парламенту вони обмежені. Да, ми розуміємо, що саме Конституції зовнішньої політики займається президент. Да, тому тут парламент має таку дорадчу більше функцію, да, скажімо так, або він може, якщо, наприклад, президент підписує якісь документи, і вони потребують ратифікації парламенту, тоді вже може бути якесь рішення парламенту. Да, він ратифікує. За парламент. Ну, якщо ні, ну у даному випадку я так розумію, що не буде підписані ці документи, які вимагають ратифікації. Якщо то буде підписаний такий рамковий документ, да, ну це скоріше щось на кшталт меморандуму, да, якогось. Ми будемо пам'ятати про це, але не обов'язково це все будемо виконувати відповідно. Ну, взагалі, так, підготовка до нормандської зустрічі вже набирає таких значних обертів. Завтра президент скликає навіть засідання Ради національної безпеки і оборони. Народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ірина Верещук розповіла про свої очікування від нормандської зустрічі. Далі її пряма мова. Ви бачите, були 2 діаметральні позиції. Президент Зеленський говорив, що може почати говорити про створення платформи, бо її ще не було створено по Криму. А ми почули заяву Пєскова, який виключив таке на саміті 9 грудня. Побачимо, як будуть поводити себе лідери. Наполягають на тому, що піднімати тему Криму необхідно у європейській солідарності. Слухаємо народного депутата Олексія Гончаренка. Звичайно, що питання Криму піднімати на всіх майданчиках, які можливі. Ми розуміємо, що, може, Путін і не готовий до цієї розмови, але Україна має це робити. Якраз під газовою анестезією нам і ампутували Крим. Це дуже 2 пов'язаних питання, насправді. Тому ми маємо, безумовно, піднімати питання Криму на всіх можливих майданчиках.
У фракції «Голос» народна депутатка Леся Василенко вважає, що Зеленський до зустрічі з Путіним не готовий. Чому? Пряма мова Лесі Василенко. Об'єктивно, їде він туди не підготовлений або, щонайменше, з неналежним рівнем підготовки. Їде президент Зеленський без українського порядку денного і лише з готовністю виконувати той порядок денний, який вже давно підготовлений Москвою і Путіним. Цей порядок денний, на жаль, не включає питання Криму, тому що питання Криму вже давним-давно Путін зняв з порядку денного і з будь-яких переговорів, які ведуться на міжнародному рівні сьогодні. І це є одним із значних недоліків мінських домовленостей. Ну, тут дійсно, так, безумовно, питання Криму, воно потребує обговорення і винесення на порядок денний міжнародних майданчиків, але у цій зустрічі саме у нормандському форматі, дійсно, чи може воно взагалі там з'явитися на цьому порядку денному, і якщо може, то у якому форматі? Ну, безумовно, може. Чому не може воно з'явитися? Україна може піднімати питання Криму, тому що не тільки Донбас окупований, а, по-перше, був Крим окупований, а потім анексований. Тому піднімати це питання можна, але ж тут інше питання, чи буде Росія відповідати на ці пропозиції України. Так. Росія теж готується зі свого боку. Так, зараз кажуть дуже багато про газ, який теж буде там, можливо, використаний саме як геополітична така зброя. Безумовно, це головна, на сьогодні це одна з головних геополітичних зброй Росії, якраз газове питання, тому вона, безумовно, буде користатися тим, щоб тиснути на Україну далі, в цьому питанні, там короткостроковий договір підписувати, домагатися, щоб Україна в подальшому не лобіювала рішення Стокгольмського арбітражу, бо відмовилися від нього. Ну, тобто різноманітне там будуть відповідно тиски з боку Росії. І тут дуже цікаве питання, чи витримає цей тиск президент Зеленський, тому що дійсно він поки ще не є дуже підготовленою особою, він не має того міжнародного досвіду, який повинен мати голова держави відповідно. І чи вдасться йому дійсно відстоювати національні інтереси України, це все ж таки він може десь чимось і поступитися. Для мене, наприклад, немає сьогодні такої однозначної відповіді на це питання і впевненості, що не буде якихось поступок. Тобто може йти мова про те, що питання деокупації миру на Донбасі може бути зроблене, вирішене взамін на якісь інші питання? Безумовно. Там дуже великий перелік у Росії якихось хотілок, скажімо так. Безумовно, що може бути якісь речі в обмін на Донбас, навіть не на повернення, як таке Донбасу, не на деокупацію, а на якісь там речі пов'язані з відведенням сил окупантів, тому що дійсно ми ж бачимо, що вони ж не відводять свої сили. Може буде дійсно, Путін пообіцяє, що тепер вони нарешті відведуть, тобто дасть якісь там... Дійсно, тут Путін пообіцяє це. Так, Путін пообіцяє, але ж... Путінсько певним чином теж викликає це словосполучення, на жаль. На жаль, хотілося б, звичайно, щоб якось це питання дійсно вирішувалося і не шляхом здачі національних інтересів. Чи це дійсно можливо, бо дуже багато таких страхів зараз і напруги навколо цієї зустрічі? Розумієте, страхів багато чому? Тому що немає чітких відповідей на питання, а що буде? Тому що з кожна особа, яка причетна до організації цієї зустрічі, вона дає якесь своє бачення. Тобто ми розуміємо, що немає якоїсь чіткої програми дій. Якщо б вона була і її представили суспільству, і там було прописано, що ми робимо 1, 2, 3, 4, 5, якщо Путін каже, то ми робимо 6, 7, 8, і інші варіанти, такі алгоритми певні відповіді на якісь ідеї Путіна або взагалі якась програма українська, від якої Україна не буде відходити. Але такої програми сьогодні ми не бачимо. Скоріше за все, це буде така, ситуативне вирішення питань, в залежності від того, який буде настрій, яким чином буде ситуація розвиватися. І це дійсно дуже так... Так, побачимо невдовзі. Вже менше тижня залишається до цієї зустрічі. Долучаємо до нашої розмови Ігор Соловей, аналітик Агентства міжнародних досліджень. З нами на відеозв'язку. Ігоре, говоримо зараз про нормандську зустріч, підготовку до неї. Що ви думаєте, як оцінюєте готовність президента Зеленського до нормандських переговорів? Доброго дня. Ми бачимо, що протягом півроку команда президента до неї дуже довго готувалася. Фактично за ці півроку вони виконали зі свого боку всі умови, які виставляла Російська Федерація, лише для того, щоб ця зустріч відбулася.
Російська ж Федерація зі свого боку, на жаль, не виконала цих умов, тому у нас у суспільстві до цієї зустрічі існує таке насторожене відношення, оскільки ми не бачимо поки що практично її ефективності і доданої вартості від цієї зустрічі. Щодо підготовки Володимира Зеленського до цієї зустрічі, як ви її оцінюєте? Чи дійсно ми готові? І як тут президенту України варто себе поводити під час цих переговорів? Ще раз кажу, підготовка українського боку ведеться. Скликання РНБО на цю тему є також одним з елементів цієї підготовки. Я би оцінював цей факт про РНБО скоріше як спробою легітимізації прийнятих рішень та скоріше перекладання відповідальності персональної на РНБО, на колективний орган, для того, щоб потім уникнути звинувачень в авторитаризмі, грубо кажучи, та в персональній відповідальності за прийняті рішення. Ми, на жаль, до цього часу не знаємо, яким пакетом їде українська сторона на цю зустріч. Ми бачимо кроки, які здійснені. Це припинення вогню, це розведення військ, скажімо так, виведення військ в 3 точках, яке отримало назву розмежування. А також ми бачимо, як українська сторона пішла на російську вимогу імплементувати російське трактування політичного треку, яке отримало назву «Формула Штайнмаєра». Тобто ми це все бачимо, але ми не розуміємо, що має відбутися на виході. Так, дякую. Ігор Соловей, аналітик Агентства міжнародних досліджень, був із нами наживо, говорив про нормандську зустріч, підготовка до якої відбувається зараз. А повернемося до Верховної Ради. Завтра там відбудуться парламентські слухання про продаж землі. Нардеп від монобільшості Олександр Качура розповів, які ініціативи запропонує до цього законопроекту. Далі пряма мова народного депутата. Тут буде дуже гаряче в залі парламентських слухань, але в будь-якому випадку повинні до чогось прийти, до консенсусу. Я також записався на виступ, і я буду наполягати на правках, щоб наша фракція прийняла. Перше, це скорочення в 4 рази розміру в одні руки, скільки можна передати. Це повна заборона продажу іноземцям, а також компаніям, які кінцевим бенефіціарним власникам є іноземці. Це друга моя позиція. Третє, із основного, що я б хотів би, це якщо, наприклад, підприємство переробляє, а не відправляє сировину на експорт, то воно має мати якісь податкові пільги. А фракція «Батьківщина» наполягатиме на референдумі. Слухаємо народного депутата Сергія Власенка. Ми просто хочемо нагадати шановному пану президенту його обіцянки неодноразові про те, що він не буде приймати жодного важливого для держави рішення без консультацій з людьми. Я хочу близько до тексту процитувати програму кандидата в президенти Зеленського, що перший закон, який я внесу, це буде закон про народовладдя, а відтак я буду радити з людьми по ключових питаннях діяльності життя держави. Тому ми будемо вимагати від президента, ми, як частина цих парламентських слухань, будемо вимагати на цих парламентських слуханнях провести референдум щодо необхідності відкриття ринку землі в нинішніх умовах до тих пір, поки не створено умови для малого і середнього фермерства і допоки у нас іде, пробачте, в країні війна. Так, ось такі плани на завтра. Парламентські слухання перед другим читанням щодо закону про ринок землі. Чи не запізно? Слухання проводити. Радитися з людьми, питати їхню думку. Ні, це ж йдуть слухання, це ж не з людьми, це ж з народними депутатами у даному випадку, тобто з представниками влади. Також там присутні і фермери. І представники та сільськогосподарських верств населення. Дійсно, якщо працює турборежим, то потрібно ж колись порадитися, а читання ж воно повинно бути вже дуже-дуже скоро, тому що, знову ж таки, тут же час йде, час плине,
а він пов'язаний з МВФ. І якщо до Нового року ми не отримуємо нову програму, безумовно, це не кінець світу, але це буде дуже серйозною проблемою, економічною проблемою. А якраз відкриття ринку землі – це одна з умов МВФ для того, щоб отримати цей новий транш і нову відповідну програму на декілька років. Тому, безумовно, зараз буде все робитися дуже швидко. Я думаю, що буде гаряче, дійсно буде гаряче, буде багато. Під час обговорення цих питань у парламенті гаряче. Це ключова така тема, безумовно. Я думаю, що будуть деякі поступки, безумовно. Може, там не в 4 рази, а в 2, наприклад. Але якісь речі будуть поступки, тому що без них неможливо. Але все ж таки законопроект він буде прийнятий фактично в тому стані, який він був, там з незначними якимись деталями. А що стосується референдуму, пан Стефанчук, заступник голови Верховної Ради, вже сказав, що референдум не потрібно проводити, тому що президент має кредит довіри від населення, відповідно вже референдуми. Тому я думаю, що якраз питання референдуму, його кудись там віднесуть на дуже-дуже далекий термін, і здається, що ніякого референдуму щодо ринку землі не буде, але можуть бути дуже серйозні протести, якщо цей законопроект не буде влаштовувати фермерів, не буде влаштовувати певні категорії населення, то ми можемо мати якраз серйозні такі соціально-політичні проблеми в країні. Завтра під час цих парламентських слухань, чи дійсно там можуть бути вирішені якісь ключові питання, і взагалі цей законопроект під час його ухвалення у першому читанні дуже багато критики викликав, чи тут можливо якісь контроверсійні ці норми виправити, і чи буде він суттєво зміненим, чи може взагалі він бути таким суттєво зміненим? Ні, я думаю, що суттєво він суттєво не зміниться, але якісь речі будуть послабшені. Тобто, скажімо, ті, які викликають найбільше обурення, там можуть бути якісь пом'якшення, щось буде трошки змінено, але повністю, безумовно, він не буде відповідати, цей законопроект не буде відповідати на 100% інтересам фермерів, інтересам українського селянства. Він все ж таки буде зовсім інший. А тим часом у президента знову креативлять, придумали, як повертати українців за кордоном. Як саме, слухаємо Володимира Зеленського, буквально щойно він записав чергове відеозвернення. Слухаємо президента. Дорогі українці, під час своєї інаугурації я казав про те, що нас, українців, в усьому світі 65 мільйонів. І ви дуже потрібні нашій державі. Ваші знання, таланти та ментальні цінності. Ми дуже хочемо, щоб ви повернулись додому. Ми також дуже хочемо, щоб і ті, хто опустив руки, на жаль, і планує поїхати з України, залишились. Тому ми запускаємо нову державну програму «Повертайся і залишайся». Перший етап – доступні кредити для власної справи. Для тих, хто хоче або розпочати, або розширити власний бізнес. Як це буде працювати? Сума кредиту – 1,5 мільйони гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця. 7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо ні, зовсім скоро з'явиться детальна інформація про умови та механізми, за якими це буде працювати. А також ми розкажемо про наступні етапи нашої програми. У нас ще багато цікавих ідей. Якщо ви давно хотіли відкрити власну кав'ярню, наприклад, автосервіс, барбершоп, або ж розширити свою крамничку, сироварню, виробництво меблів та, власне, будь-яку справу, будь ласка, повертайтесь і залишайтесь. 5%. Давайте будувати успішну і квітучу Україну. І давайте зробимо це разом. Ось таке відеозвернення. Президент обіцяє доступні кредити. І я вітаю Сергія Фурсу, інвестиційного банкіру, з нами наживо. Сергію, чи переконав вас президент, чи взяли б ви такий кредит? Тому навряд чи би я брав кредит. Хоч, звісно, якщо держава бере під 12%, а я можу взяти 5%, я з задоволенням візьму 5% і дам позику державі під 12%. Тому
загалом, це як ініціатива поки що не зрозуміла, бо дійсно деталей немає. І важливо розуміти, що держава не буде вам давати гроші. Держава буде компенсувати відсоткову ставку і частково гарантувати кредит, який вам віддає банк. Тобто для того, щоб ці гроші отримати, ви маєте отримати ці гроші в банку. І я думаю, що тут питання в тому, кого зараз можуть кредитувати українські банки, тобто питання в прозорості. Я думаю, що це така стимулюючий захід для виходу з тіні більше буде, ніж підтримка як така, тому що ви розумієте, що ФОПам не дають кредити в банках. А щодо ресурсів взагалі, чи реалістичні ці плани? Так, а дивіться, ми ж не знаємо, по-перше, який об'єм програми. Якщо це там на 100 мільйонів гривень загалом програми, звісно, реалістично. Поки що просто нічого не відомо, хто автор програми, насправді, хто там буде це фінансувати, які об'єми потенційно закладаються. Тому зараз важко щось коментувати. Дякую. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами наживо, коментував таке звернення. Бачите, економіста не переконав президент Зеленський. Що думаєте про це звернення ви? На кого воно розраховано? І чи дійсно українці, заробітчани можуть повернутися після такого виступу? Знаєте, мені це нагадало ось ці ролики, яких не дуже багато зараз рекламних роликів. Мане Вео, там українська позика і щось інше. Ви знаєте, дуже класно, як Верка Сердючка там розповідає, скільки її мама може отримати, да? А потім приходить рахунок, за яким потрібно сплачувати. Тому мені здається, що це такий ж рекламний ролик, тільки його каже президент України, і він розповідає, як можна брати цю позику, як класно там маленькі відсотки, але без жодних якихось пояснень, що де гроші ми будемо брати на всі ці програми, скільки грошей, скільки може людей. За чий рахунок цей банкет дійсно, це головне. Тому я кажу, це такий рекламний ролик, дуже класно, дуже здорово, але я думаю, що ці люди, які вміють рахувати гроші, вони навряд чи будуть брати такі кредити, тому що вони розуміють, що потім вони будуть повертати набагато більше, ніж їм обіцяли. Тому тут може хтось і візьме, але не ті, скільки там у нас 20 мільйонів українців, які мешкають за кордоном, для того, щоб повернутися і відкрити свою справу в Україні. Дякую. Євгенія Горюнова, політолог, була гостем нашої студії. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Ельмас Асан. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Гульсум Халіловій. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Құрантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Құрантазыларынан енді бізді беклей. Селам алейкум Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek керек. Уақыттар насыл oldu da alıştalı aldı. İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, geleceği bu devletlerin ben bilesem
yüksek derecede olacak. Onun için Türk tillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar tilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом. И, надеюсь, также считают мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Лявер Османов. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz. Kırım Tatarım. Bu büyük bir gururumdur. Kırım Tatarım.
Қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым. Ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ефтиралар тоқтылер. Ләкін теміз ве пактыр, Қырым татар адым. Қырым татарым, юрегім күнештір. Бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорар семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тертіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр, миллетім. Merhaba, dekabrın 4'ü haftanın ortası efirde zaman stüdiyada sizler için Elina Sidbulayeva çalışıyor. Amerika Birleşken Devletlerinin Kongresi Rusiyanın buyuk yediге qaytarılmasına karşı çıkan hakkında rezolütsiyasını kabul ettiler. Böyle kararını kabul edilmesine Rusiya Kırım'ı işgal etkeni ve Donbas'taki cenk başlatkanı sebepçisi oldu. 339 kongresmen qol tuttu, 71 qarşılıq bildirdi. Parlamentinin rezolütsiyasında Ukrayna toprak bütünlüğü ve suverenitetine qol tutqanı tasdiqladılar. Kırım ve Donbas'taki Rusiya tecavüzünü taqbit ettiler. Şunu hatırlatam ki G7 bu dünya liderlerinin halkara klubu, ona Amerika Birleşken Devletleri, Kanada, Büyük Britanya, Almanya, Frankistan, İtalya ve Japonya kiriyor. 2014 senesine kadar Kırım'ı işgal etmezden evvel Rusya'da G7'ge kiriydi. Rusya'nın hayırdan qaytarması Ukrayna'nın münasebetleri normal şekilmesine olması lazım. Para yanı çağrılar ve юбилей London şehrinde NATO'nun sammiti ötkürülmekte. Bu sefer Şimali Atlantik Alyansın 70 yılı kaydediliyor. NATO'ga kirgen devlet azaları bir sıra problemalarını müzakere ettiler. En esası bu para meselesi. Bunun beraber Alyansın içinde olan meselelerini de müzakere ettiler. Aynı zamanda kun tertibinde Ukrayna'da olan cenk meselesi de kotarıldı ama o Ukrayna'sız müzakere edildi. Çünkü bizim devletimiz NATO azası değil. Onun için Alyansta bizimsiz akımız yok. Ama buna bakmadan Ukrayna Dışişleri Nazırı Vadim Pristayko London'a geldi. O summit çerçevesinde konferensiyada iştirak edecek. Bir kunogunda o hatta Rukzik degen yanı sözünü uydurdu. Tafsilatlıca levhamızdaki yetili. Рухзит bu yana termini Ukrayna Dışişleri Nazırı Vadim Pristayko uydurdu. Bu söz Rusya Ukrayna'nı rahat kaldırsın degen mananı bildiriyor. Bunu memur Sky News'a bergen intervyusundan Narman formatında keçecek kuruşuvden Kiev ne beklegeni izatlagan vaqıta bildirdi. Ukrayna Nazırı sammitten son Rusya askerleri Ukrayna topraklarını terk edeceğine umut besley. Я навіть винайшов для цього слово «руксіт». Це не має нічого спільного з «Брексіт», але це те, чого ми очікуємо. Ми хочемо, щоб росіяни покинули Україну. Ось чого ми намагаємося досягти. І чи допоможе нам ця конкретна зустріч, це ми побачимо. Vadim Pristayko sammit çerçevesinde bir sıra kuruşuvlarda iştirak etti. Umumen alganda Ukrayna meselesi NATO meydançığında bir kaç kere ko'tarilgan edi. Böyle eti baş katip Jens Stoltenberg da bir kere Alyans Ukrayna için açık deb qayd etdi. НАТО вирішив на саміті Бухаресті у 2008 році, що Україна та Грузія будуть членами НАТО. Це рішення лишається чинним, хоча і не встановлено чіткого таймлайну щодо вступу. Зараз наше завдання – знайти, як допомогти Україні та Грузії просуватися до вступу.
Башкирия позы Руси душман дегіл деп айтқан сөздеріні де изатлады. НАТОның бірасына душман деп илан етмекібі бір ниеті жоқ деп қайтты. Ама Украинада олған арбейстіля дабын керек тәкіраланмасын деген манада айтылған еді. Бұл етіп Русия, Полония ве Балтик девлеттеріне тежавуз етечек олса, hususan саммитте оларның насыл қорчалажағына дайыр қарар шығарма кереклер. Ми щодня доводимо, що цей альянс активний. Ми щойно запровадили найбільше підкріплення нашої колективної оборони за покоління з кінця Холодної війни. Ми втричі збільшили чисельність сил реагування НАТО. Альянсın içindeki tehlikesizlik hakkında da söz yükseltildi. Hususan Frankistan prezidenti Emmanuel Macron, NATO'nun meyinde problema var dep kaydetti. Onun aytkanına göre mühim meseleler müzakere etilgen vakitte Amerika Birleşken Devletleri ve onun esas istifadaşlarının daima davalar peyda ola. Bu sözler NATO'nun baş katibiyle Amerika prezidentini açılandırdı. Ніхто не потребує НАТО більш, ніж Франція. Лише озирніться на останній тривалий період часу. Це дуже небезпечна заява. Вони потребують захисту більше, ніж будь-хто. Пара ve onun miqdarı bu digər ağır bir mesele. Mında Donald Trump NATO'ga kirген devlet azalarının teşkilat faaliyeti için azalıq төлevlerinin bayağı artırılmasını talep etti. Çünkü bazı devletler digər devletler hesabına ayakta durmakta denildi. Anlaşmamazlık ve münakaşalar olğanına bakmadan sammitin birinci günü hoş yekunlendi. Çünkü Kraliçe 2. Yelizaveta Britanya paytaxtında ziyafet hazırladı. Veronika Ivashchenko, Zaman, ATR. Жебеде ғайыпсыз жоқ, Донбастаки 2 күндан тынчлық үкім сүре. Мен санашмаларына бинайын ясақланған душманын силя ішітмей, жебе сынырындаки бірінқа шкере адителядан атеш açылған еді. Үш нұқтада Русия әскерлері гранатометның чешетінің системасының құланды. Бірлешкен күчлер штабы берген мәліматына көре душман тінеуін еді кере атеш açқан. Украина телекесізлік қызметі Владимир Цемахны қыдыруға айлан етті. О Малайзия бойығының патлатылмасының фигуранты ола, бұнен бірабер 2014-несі Донбасс көкте Қазаға Русия алақасы бар олғаны бойынша Украинаның баш шатыдыр. Қыдыров жедвелі ішкі ішілерін әзірлігінің сайтында дәрчетілді. Анда Цемах террористик группаларына кіргені ве террористик актларынан мейданға кетірілгені ақында айтыла. Нәтижеде о инсанлар өліміне себеп болды. О тақачылардан қачқан ақында айтыла, не себеп ілі оны шымды қыдыруға илан еткені белі дегіл. Ама хатыратам ки Владимир Цемах Украина телекесізлік хадимы ішғал етілген Снежное көйінден масус операция вақтында шығарылды. О Гагада Русияға қаршы шат олмасы ләзім, ама сентябрның 7-сінде Украина денешу жедвеліне кірсетілді. Оны Украина Русияға озы теслим етті. Ама бұна бақмадан Цемах ішғал етілген Донбассқа қайтқан ақында хабар бар. Русияның Ростов шерінде терроризм бойынша махкеме отырышығы башланды. Махкеме скемлесінде 2-ші бақчысара группасы денінген ішінің 8 фигуранты отыра ве ішінің асыл қысмы бақылмақта. Бір күнігіне 2 махкеме іші кечті, қадылар 8 фигурантның эпосыны 2020 сененің февраль айына қадар аписханеде қалдырдылар. Отырышының дигер махкемесінде ФСБ тарафындан инсанлар шатлық оларақ соғынға чекілді. Mahkeme oturuşunda Lev Tolstoy tarafından ifade etilgen şiiri obrazını dinleyilir. Köpçek basıp geçken otqa halk arasında tadar denilmekte. Yol ortasında o horurnen çiçeğini kotarıp tura. Terrorizm denilgen işinin figurantı olğan Siran Saliyev barışık sever yazıcının satırlarını okuy. Экоэнергия, подумал я, все победил человек, миллионы трав уничтожил, а этот все не сдается. Mahkeme işinin asıl kısmının bakmağa keçi. Qabatlanğan tarafının şaatını olğan FSB xadimi soğuğa çekili. O şaatlıq sözlerini ifade etti. Onun aytxanına göre Baxçısaray Cəmisində Rusiya devletini yıkma hususunda planlar hazırlanğan emiş. Qorxunçlu olub görünüyor, ama qabatlanmaq için hiçbir delil yok. Эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет.
Mahkeme kemlesinde 2017 senesi kanunsuz tutulgan Timur Ibragimov, Marlen Asanov, Mehmet Bilalov, Tiran Saliyev, Server Zekeriyaev ve Ernest Ametov ile geçken sene Mayıs'ta hapishanege kapatılgan Server Mustafaev ve Edem Смаилов oturalar. Хочу сказать, что мы не сдаемся, мы держимся, альхамдулилля, и только вперед. Мы, не опуская головы, зная, что правда за нами, идем только вперед, да, и иншаллах сдаваться мы не собираемся. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Дешетли шарайты саяси мабüslер Қырымдан Русияның Ростов шеріне кечірілді. Бұл кечіру хаписханеде 2 ел тұтылған сон yapıldı. Хаписханеде en қиын меселе бұл ачлық ве ilaçlarının olmayıvı. Сабрі, Рамазан і Білял – мої співвітчизники. Як нас вчить релігія, я хочу вас, так скажемо, виправдати. Можливо, ви насправді не знали, не розуміли і, прогнувшись, зробили те, що сказали. Можливо, розуміючи, спеціально зробили те, що зробили. Як би не було, Всевишній знає більше і бачить це. Бұлар да bizim халқымыздың векілі, ama олар бойсунмадылар. Onlar не insanlar gece çıkıp Bahçesaray'dan Rostov'a yol alalar. Soğuk ve yağmurlu havada insanlar mahkeme yanında turarlar. Zalda onlarını көрсетмелер ve onlarga minnettarlık bildirmek için tunku yankıray. Bahçesaray aralıkları yaşlığım sizinle bağlı. Mahkeme siyasi mabüslerini 2027 senenin fevral ayına kadar hapishanede kaldırdı. Kanunsuz kapatlananlarını uzun yıllarga hapishanege kapatmağa isteyilir. Siyasi mabüs okugan satırlarındaki çiçek mutlaka güneşke doğru bakıp yükselir. Несмотря на то, что это колесо репрессий крутится, мы будем продолжать свою борьбу. Риан Алиева, Владислав Сужук, Zaman АТР. Украина Təhlükəsizlik Xizməti Rus dünyasının muxlis Igor Kucheryavyni sorğa çıktı. O bir konugine Kalançak çıkış noktasında yakalandı. O işgal etilgen Kırım'dan Kherson'a keteyken. Bizim medbalarımızın bergen malumatına göre Igor Kucheryavy Ukraynanın kıta kısmında çetel pasportunu almağa istegen. Bu şahıs Rusiyaga Kırım'ın işgaline kol tuttu ve Yedina Rossiya firkasının azası ola eken. Yarımadаны Kreml işgal etken vaqtda Kucheryavy axyarda samooborona xadimlerini toplab, andaki yardım ile blokpostlarını teşkil etdi. Tecavüzcü memleketinin Müdafaa Nazirligi onu Kırım'ın qaytarılığı için berilgen medalyen taqdirlendi. При прохождении паспортного контроля сработал индекс, и сотрудники службы безопасности Украины задержали его, так как он является активным участником «Русской весны». Он был награжден Министерством обороны Российской Федерации за так называемое возвращение Крыма, а также он является членом партии «Единая Россия». На данный момент проходит допрос на КПВВ «Каланчак». Впоследствии его отвезут в Херсон, в суд, и будет проходить досудовое расследование. 30 миллион рублелік доlandırıcılık işgalciler Kreml nezaretinde olğan Halkara münasebetler boyunca Devlet Komitetinin büdjet paralarının gayip oluvunu teşkiri. Onun için oktyabrın sonlarında komitet yolbaşçısı Elinur Abdurrahmanovны işten çıkardılar. Memur imayıcı Ruslan Balbek'ten beraber Bahçesaray'daki Süren stansiyasının Kırım Tatar sürgününe bağışlanğan memorialının kurulması ve oy soylarına 2 çok katlı kvartiralı binanın kuruluna nezarette tuttu. Kuruculuk tenderlerinin belgelengen 2 şirket verilmesine Ruslan Balbek talap etken edi. Onlardan birisi muflis oldu. Neticede ne de 300 insanga vade etilgen kvartira, ne de hatıra tahtası, ne de paralar var.
300 семей из депортированных народов без квартир. Памятника депортации в селении нет, а виновата, как всегда, Россия и белые медведи. А у Бальбека все хорошо, как у прекрасной маркизы из популярной песни. Он просто белый и пушистый. Ведь официально в том, что сорвано ФЦП, будет виноват Аксенов. В том, что фирма банкрот и должна государству и рабочим, виноват бизнесмен. В том, что Госкомнац не совсем законно потратил государственные деньги, виноват Абдураманов. Қырым Украина топрағы Apple'ның Facebook сәйфесінде бөле флешмоб башлатылды. Бұғайы америкалы Apple шіркетінен бағылы давадан соң пейдауылды. Оның авайләведе ежғал етілген Қырым вияқярты жавучы мемлекет олған Русия белгіленді. Украинаның қыта қысмында әләвеге бақсаны санда неде Украина, неде Русияға ет дегер малумат көстерілмеген. Украина тыш ішлерін әзірлігі Америка шіркеті геолокациясының дәніштірмесіні талап етежеріні білдірді. Сабық тыш ішлерін әзірі Павло Климкин Apple'ның шіркетіні мақсулатларының құланмасына қаршы чыққарақ, украинлеріні асында да чықмаға талап етті. Америка Бірлескен Девлетлерінің малия назірігі Apple'ның шіркетіні санкцияларға түшемі яда жоқмы деген мәселені тешкірежек білдірді. Бұнен бірабер давалы территорияда насыл белгіленме керек деп халқара қануны ограничеріні қайдеттілер. Şimdi ise bu haberlerden yayınımızda yekünleyimiz. Ater.ua saytında ise daha ziyade malumat öğrenebilirsiniz. Bizle olunuz. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem ağa Dudakov öz Хорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleykum Edem ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu, tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, geleceği bu devletlerin ben bilesem
yüksek derecede olacak. Onun için Türk tillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar tilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prinsiplerinden bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Гönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Дилавер Османов. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz.
Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip geldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurgan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan verilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Крымское ханство было образовано в 1441 году, когда на престоле утвердился Хаджи Девлет-Гирей. Однако тогда оно еще не было таким сильным, как его соседи. Разумеется, появление нового государства было замечено и друзьями, и врагами. Прем'єр-міністра Швеції Стефана Льовена. Це вже наша друга зустріч за останні 3 місяці. Я дуже задоволений результатом наших переговорів. Наші народи пов'язують не лише спільні сторінки історії та кольори наших національних прапорів. Це ще й активне партнерство задля зміцнення цінностей демократії, верховенства права, миру та безпеки. Відданість таким цінностям є фундаментальною, є фундаментом наших відносин. Я вдячний, дуже вдячний Швеції та особисто пану прем'єр-міністру за незмінну підтримку України, практичну допомогу у впровадженні важливих реформ з децентралізації, свободи слова, захисту довкілля, енергозбереження та енергетичної безпеки. Приємно, що пан прем'єр-міністр повністю поділяє думку, що найкраща відповідь усім існуючим викликам та загрозам – це побудова успішної України. Я запевнив пана
прем'єр-міністра в тому, що допомога надана Швецію для підтримки реформ в Україні себе повністю виправдовує. Швеція – один з найбільших торгівельних партнерів України в Північній Європі та дуже важливий для нас інвестиційний партнер. Я казав, ми повинні тільки це розширювати обов'язково. Наша торгівля дійсно зростає. Радий, що в Україні відкриваються нові можливості для інвестицій, і до нас приходять такі всесвітньо дуже відомі шведські бренди, як H&M і IKEA. Ми дуже раді і дуже вам вдячні за це. Я закликав шведську сторону збільшити ділову присутність в Україні. Ми дуже зацікавлені у масштабних проєктах з альтернативної і відновлюваної енергетики, енергетичної безпеки, сільського господарства, IT, сектору, інфраструктурних об'єктів в Україні. Також ми домовились залучити шведських інвесторів у сферу переробки відходів у ключових містах України. Україна прагне співпрацювати з виробниками сучасної оборонної продукції та технологіями, стандартами НАТО. Нас також пов'язує розуміння викликів європейській безпеці. Ми вдячні за незмінну підтримку Швецією суверенітету і територіальної цілісності України та за чітку позицію щодо збереження і продовження санкційного тиску на Російську Федерацію. Сьогодні я звернувся до пана прем'єр-міністра з проханням про подальшу допомогу Швеції у відновленні інфраструктури нашої країни. Для нас дуже важливо особисто відновлення інфраструктури Донбасу. Ми також домовилися активізувати взаємодію щодо охорони навколишнього середовища та подолання зміни клімату. Вважаю, що сьогодні ми зробили черговий важливий крок для зміцнення нашого партнерства, для зміцнення партнерства з нашими шведськими друзями, за що я щиро вам вдячний, пане прем'єр-міністр, і вдячний вашій країні і шведському уряду. Дякую. Прем'єр-міністр Швеції Стефан Левен. Дуже вам дякую, пане президенте, за нашу сьогоднішню зустріч в Києві. Це мій другий візит. Це наша вже друга зустріч з вами впродовж останніх місяців. І це демонструє тривалість відносин між нашими країнами. Я зустрічався вже з представниками громадянського суспільства, а також з випускниками Київської школи економіки. Дуже був цікавий візит і продуктивний. Я передав президенту Зеленському, що Швеція підтримує суверенітет України, її незалежність та територіальну цілісність. Ми засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексацію Крима Росією. І зрештою, підтримка України в цій ситуації – це йдеться не лише про захист європейської структури безпеки, яка захищає всі європейські країни. Ми високо цінуємо важкі та величезні зусилля, які докладає Україна для вирішення конфлікту на сході України, для зменшення впливу цього конфлікту на людей. Звичайно, Україна продемонструвала готовність до компромісу, і зараз настав час для Росії взяти відповідальність. Крім цього, ми обговорили відносини між Європейським Союзом та Україною, а також реформи в Україні. Швеція вітає дуже амбітний порядок денний реформ команди президента Зеленського та його уряду. І також хотів подякувати президенту і процитувати знов президента Зеленського, що Європа – це не десь там, а саме тут. Швеція є тривалим партнером України, і ми є другим за обсягом технічної допомоги донорам. Ми плануємо і надалі підтримувати зусилля України для покращення життя всіх українців і для наближення України до Європейського Союзу. Наша програма підтримки базується на 3 основних напрямках.
Перше – це підтримка економічного розвитку. Друге – націлена на зміцнення демократії, прав людини, верховенства права. І третє – пов'язана з покращенням захисту навколишнього середовища. І все це є надзвичайно важливим для українського народу і також для нашого загального європейського майбутнього. Безпечна та стабільна Україна із країна, яка забезпечує, що вся Європа буде стабільною та безпечною. Ми сподіваємося, пане президенте, на зміцнення наших відносин, зокрема в сфері торгівлі та інвестицій. Наразі експорт України досяг рекордних рівнів, і за умови виконання положень угоди про асоціацію, потенціал цих подальших інвестицій та відносин виглядає дуже перспективним. Але цей потенціал може бути реалізований тільки за умови, якщо Україна буде працювати над зміцненням верховенства права, боротьбою з корупцією та стриманням впливу олігархів. І ці всі речі необхідні для того, щоб розбудувати по-справжньому європейську країну в Україні. У пана президента є унікальне повноваження та всі шанси для того, щоб виправдати високі сподівання українського народу, і ми будемо допомагати. Української сторони, друга з шведської. Один у нас приїхав гість, журналіст з Швеції. Two questions, one from Ukrainian side. Два запитання з українського боку та один з українського боку та зі шведської. Добре, давайте українською. Да, будь ласка. Щодо нормандського саміту майбутнього 9 грудня в Парижі, власне, і анонсованого комюніке. Дуже багато розмов про драфт цього комюніке. Чи могли б ви все-таки прояснити, які основні положення, на яких буде наполягати Україна, і, власне, які ваші очікування від фінального тексту цього документу? І запитання до шведської сторони. 12-13 грудня буде саміт Євросоюзу, на якому буде розглядатись питання вирішуватись питання щодо продовження ще на півроку санкцій проти Росії. Яка позиція Швеції в цьому питанні і чи бачить Стокгольм потенціал для розширення санкцій у випадку саботажу Росії у мирних прагнень України на саміті Нормандії в Парижі? Дякую. Дякую вам за запитання. Якщо пан прем'єр-міністр не проти, я почну. Окей. З приводу комюніке я хотів би вам зазначити, це відомо, що комюніке це обговорювалося ще в вересні місяці представниками всіх сторін. Пройшов час, багато чого змінилось, тому дійсно ми будемо на порядку денному будуть і ті питання, які в комюніке, але я чекаю більш розгорнутих відповідей, тому що відповіді це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з термінами. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні, але перша перемога, ми зустрічаємось, дуже важливо. Моряки, політичні полонені, але ми повернули, але не всіх. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який цей має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші, щоб вони всі були вдома. Це перше питання. Друге питання буде обговорюватися з приводу безпекової ситуації на Донбасі. Я впевнений, ми можемо знайти, якщо обидві сторони захочуть припинення війни. Скажімо так, якщо всі сторони захочуть припинення війни, як цього хочемо саме ми, то ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь,
Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів би розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Дякую вам за запитання. Перш за все, питання, яке стосується зустрічі в нормандському форматі. Ми підтримуємо. І загальна мета – це знайдення шляху рішення до вирішення цього конфлікту. Як я вже зазначив, безперечно, що Україна і український президент пане Зеленський, що вони готові робити щось конкретне. І зараз настав час для Росії взяти відповідальність. І щодо деталей. І, звичайно, цей формат є найкращим шляхом для того, щоб представити очікувані результати. Але ми сподіваємося, що конфлікт буде зменшений. Щодо питання засідання Ради наступного тижня, позиція Швеції дуже незмінною. Санкції були введені з певних причин. Конфлікт на сході України та анексія Криму. І допоки причини цих санкцій існують, санкції будуть продовжені. Існує тільки один шлях, коли ці санкції можна скасувати. Це дуже просто і для нас є дуже важливим зазначити, що це є надзвичайно важливим для системи європейської безпеки. В довгостроковій перспективі це також стосується для всіх європейських країн. Дякую, шведський колега Філіп Колек. Вибачте, що я це порушу. Ви знали? Ви знали, що президент Америки Дональд Трамп і яким чином цей скандал з імпічментом він впливає на вашу роботу, пане президенте? Чи знали ви про рішення Дональда Трампа не надати допомогу, затримати допомогу? На вашу думку, чи буде Крим повернутий до України? Перша частина питання була, чи знав я, що президент Сполучених Штатів заблокує допомогу? Правильно я розумію? Перша частина була така питання. Коли у мене була розмова по телефону, я цього не знав. І друга частина вашого питання була, як, якщо я не помиляюсь, як впливає ситуація з тим, що зараз відбувається в Америці з приводу процесу імпічменту, як це впливає на Україну, так? Да? Така була частина другого питання. На Україну? У нас... Як впливає на вашу роботу і на імідж України? На мою роботу зараз ніяк це не впливає. Я думаю, що це більше впливає на роботу Сполучених Штатів, інституції Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз у мене просто, я при всій повазі до нашого стратегічного партнера, до Сполучених Штатів Америки, при всій повазі, але у нас, і ми вдячні за допомогу будь-яку, але у нас незалежна Україна, і у нас є більш пріоритетні, реально більш пріоритетні проблеми.
Дякую. Щодо запитання щодо Росії, звичайно, ми маємо на меті, що цей процес буде дуже важкий, який спричинила Росія. Ця діяльність на сході України і анексія Криму, звичайно. І тому для всіх країн це є важливим захищати європейську систему безпеки і також міжнародне право. Це не скінчиться, доки це не... І тому ми вважаємо, що причини для цих санкцій існують, і вони мають залишатися на місці. За увагу. Press briefing is over. Thank you for your attention. Thank you very much. Дуже вам дякую. Thank you. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа. А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю, я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. Следующие полчаса будем говорить с нашими гостями о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Праву руку директора ДБР спіймали на хабарі. Рада ухвалила закон про перезавантаження бюро. Парламент завтра обговорить продаж землі. Хто зможе її купувати та за скільки? Президент скликає РНБО. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Рада представить гостей нашей студии: Сергей Бережной, журналист, а также Сергей Пархоменко, директор Центра внешнеполитических исследований ОПАТ. Витаю вас. Добрый вечер. Нашу беседу мы с вами начнем со следующего информационного сообщения. Президент Владимир Зеленский заявил, что правую руку директора ДБР Романа Трубы задержали на взятке. Слушаем.
Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабаря у розмірі $150 тисяч. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалась як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. Что самое интересное, директор ДБР Роман Труба информацию о взяточничестве в бюро опровергает. Давайте его послушаем. Дізнався з новин, що начебто мій колишній колега ще з часів ГПУ за гроші обіцяв впливати на перебіг кримінальних проваджень ДБР. І це кримінальне провадження розслідує НАБУ. Звертаю увагу на декілька моментів. Ані на керівництво ДБР, ані на слідчих неможливо впливати ні за гроші, ні за будь-які інші ресурси. Якби мені стало це відомо, то я би першим написав заяву про злочин. Ну что ж, как вам видится вот эта ситуация с коррупцией в команде Романа Трубы? Не просто в команде, а с коррупцией его правой руки. Согласно тем утечкам в прессу, которые уже были, речь идет не о действующем каком-то сотруднике ДБР, а о бывшем коллеге Трубы по работе в прокуратуре. То есть в заявлении президента была неточность. Эта неточность, видимо, и вызывает вот это вот бурление страстей, которое касается актуальной темы перезагрузки Государственного бюро расследований. И ну, посмотрим, чем это, что это выльется. Пока никто не подвергает сомнению то, что следствие по этому расследованию этого дела идет, и что взяты на горячем какие-то люди. Сергей, а вы как считаете, вот если идет речь о коррупции правой руки Романа Трубы, разве левая рука не должна о ней знать? Дивіться, от ми постійно чуємо вже оскільки 6 років корупція правої руки, лівої ноги, там якоїсь ноги, мізинця правої ноги. Я перепрошую, а у нас антикорупційна боротьба провалена. І я, чесно кажучи, дуже здивований, куди дівалися кошти на створення нових антикорупційних органів, і де результат. Його, в принципі, його нема. Просто було створено багато органів, які мали б там контролювати, забезпечувати якийсь прозорий процес. Скільки у нас реально людей сіло за корупцію? Кого стоп-корупціонерів посадили? Це і теж обіцяли, це я кажу президент. Обіцяв, що будуть посадки, кого посадили? Гладковського взяли. Посадили Пашинського, так його не за корупцію, його взяли за перевищення норм самооборони, меж самооборони. Я перепрошую, це показуха і ніякої боротьби з корупцією не буде, тому що почати треба було з реформи судів, з люстрації, судової системи. І коли зараз з нами керують портновські судді, які давали добро на арешт майданівців, на конфіскацію майна, зокрема автомобілів, учасників автомайдану того ж, які виносили вироки учасникам АТО. Я перепрошую, з цього треба було починати. У нас ніколи ніяка антикорупційна реформа не пройде, ніяк ДБР не запрацює. Мы об этом поговорим, и про перезагрузку ДБР в том числе. Я хочу подключить к нашему эфиру корреспондентку телеканала АТР Милену Амиди, которая работает в Верховной Раде Украины. Милена, селям алейкум, рассказывай, какие у тебя последние новости. Алейкум селям Гульсум. Отже, під час вечірнього засідання, здається, наші депутати трошки заплуталися між запропонованими законопроектами та альтернативними, але таки проголосували щодо приведення у відповідність деяких законів, що скасовують депутатську недоторканність. А до цього прийняли законопроект про деофшоризацію. Його президент Володимир Зеленський відзначив як невідкладний. Потім, після голосування, до трибуни вийшли разом представники Європейської солідарності, Батьківщини та Голосу. І їхній головний лозунг був «Ні капітуляції». Вони сказали, що червоні лінії, точніше відступ від них – це порушення територіальної цілісності України і це призведе до поразки. Їхня головна заява була такою. Також вони кажуть, що Україна не може йти на жодні компроміси з Росією, у тому числі в питанні деокупації Криму. Також вимагають виведення російських військ з території нашої країни. Закликають усіх боротися за суверенітет України.
Серед головних законопроєктів сьогодні, звісно ж, закон про ДБР. І його почали розглядати одразу ж на ранковому засіданні. З нього, власне, і почали. І після чисельних правок, досить таки важливих, законопроєкт прийняли. Щодо цих правок, зокрема, там є дуже важливі, які стосуються розслідування справ на Майдані під час Революції Гідності, гибелі сотні людей. Тож у другому читанні за нього проголосували, окрім «Слуг народу», ще й депутати від «Голосу». От «Європейська солідарність», «Батьківщина» та міжфракційна партія «За майбутнє» вони проігнорували це голосування. Тож от такий от насичений день сьогодні був у Верховній Раді. Завтра заплановане тільки ранкове засідання, а потім робота в комітетах, але він буде не менш насичений цей день, тому що масштабні слухання щодо ринку землі громадські будуть проведені, і ми за ними, звісно ж, слідкуватимемо, і про це зранку з депутатами будемо говорити. Гольсу. Чохсагул, дуже дякую. Это была Милена Амиди, наша корреспондентка. Она работает в Верховной Раде Украины. И правда, парламент сегодня проголосовал за перезагрузку руководства Госбюро расследований. И народный депутат от фракции «Голос» Александра Устинова рассказала о процедуре избрания нового руководства. Давайте ее послушаем. Що дуже важливо, були врятовані справи Майдану. І саме завдяки тому, що був величезний тиск громадянського суспільства, вдалося переконати інших колег по парламенту голосувати за цей закон. Протягом 5 днів буде призначено новий виконуючий обов'язки. Пан Роман Трава і його заступники будуть звільнені. Протягом 60 днів після цього відбувається конкурс, на якому будуть обирати нового керівника. Цей керівник вже за результатами інших 2 конкурсів зможе обрати собі сам заступників. Тобто тепер у нас буде одноособове керівництво, а не колективна безвідповідальність, хоча це мала бути колективна відповідальність, насправді, як це відбувалося до цього. Ну а вот народный депутат от «Слуги народа» Денис Монастырский сообщил, что теперь парламентский контроль над ГБР усилится. В минулому була проблема, що фактично директорам міг тільки запрошувати профільний комітет, який зараз очолює, заслуховувати його. Ну і фактично незалежності від результатів ніяких можливостей впливу не було. Відтепер щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР в зв'язку з цим визнанням звіту незадовільним. Таким чином, тут підвищується парламентський контроль і рівень парламентського контролю за Державним бюро розслідувань. Ну, вы вообще как считаете, это совпадение, когда Верховная Рада рассматривает законопроект о перезагрузке ДБР и голосует за нее, а в это время помощника, правую руку руководителя этой структуры ловят на коррупции? Совпадение? Трудно сказать, совпадение или нет, но то, что это по факту произошло в одно и то же время, ну, просто примем это как данность. Но, опять же, это еще не точно какой-то высокопоставленный сотрудник именно Державного бюро расследований. Это бывший просто сотрудник, человек, который работал с Трубой в Генпрокуратуре. Ну, мы понимаем, что Роман Труба оставляет пост руководителя ДБР. Как вы считаете, есть ли в этом какой-то политический подтекст? Или политическое преследование? Помните, весна придет, будем сажать. Может ли быть это связано? Я б хотів би звернутися до всіх, особливо для журналістів. Ну, хто такий Труба? Багато йому честі, обговорюючи його на ефірах, робимо йому. Це такий собі просто виконавець. Його реальний патрон – це Андрій Портнов, а також, очевидно, голова адміністрації Зеленського пан Богдан. Тому давайте питання всі треба адресувати до тих реальних ляльководів, а Труба – це просто виконавець. Тому те, що робиться, очевидно, збивають протестний потенціал людей, які входять проти капітуляції. Зокрема, ми, як рух опір капітуляції, закликаємо всіх 8 грудня о 19 годині прийти на Банкову, щоб чітко вимагати не тільки там відставку, там того. Мы про капитуляцию, про нормандский формат обязательно поговорим. Вот возвращаясь к теме ДБР, хотелось бы вот все-таки остановиться на ней и поговорить о том, что Верховная Рада сегодня все же проголосовала за перезагрузку этой структуры. Что дальше? Вот как вы
вы думаете, рассчитываете ли вы вообще на эффективность работы ДБР, учитывая, что очень важные поправки сегодня также были приняты? Нічого далі не буде, тому що це просто такий собі хайп-режим. Тобто Верховна Рада, як то почала в кінці серпня працювати, випускаючи один за одним такі популістські рішення. Та й зараз це просто була необхідна реакція для Зеленського щодо ДБР, тому що Зеленський прекрасно розуміє, що падіння рейтингу 20% це тільки за осінь, це не від квітня місяця, коли його обрали президента. Таким образом підтримує. Звичайно, він не хоче просто більшого зашквару. Він мав відреагувати, тому що, будемо відверті, щодо капітуляції буде видно вже 9 числа. Ну, може, там нічого і не буде, насправді. А тут уже є конкретно, тут дуже серйозніший прокол. Тут уже всі кажуть, ви що, на Портного працюєте, пане Зеленський? Чи там що, Коломойський з Портновим вже домовились? Труба просто, були зашквари, добре з цим Яременком були зашквари. Ну, там таке, особисто, чоловік проявив свою слабкість. Ну, тут, я перепрошую, державними злочинами пахне. Тому це був просто популістський хід, щоб перезавантажити. Нічого реально не може вирішувати ДБР, тому що, повторюю, є недореформовані, делюстровані суди, є взагалі, у нас така, на жаль, політична традиція впливати на рішення органів контролюючих, антикорупційних, правоохоронних, впливати в інтересах тих, хто керує державою. Тому я не вірю, що якщо інтереси правлячої еліти будуть розбігатися з реальним результатом розслідування, ці розслідування будуть доведені до логічного завершення. Сергей, сегодня действительно депутаты поддержали поправку, которая предусматривает создание управления в ДБР по расследованию дел Майдана. Как вы думаете, дела Майдана, они разблокированы? Ждать ли каких-то результатов? Вот вы рассчитываете на эффективность этого управления? Если сейчас то управление, которое возглавлял Горбатюк в полном составе, в большинстве, во всяком случае, перейдет в ДБР, люди, те же самые люди, которые вели там эти дела, они смогут продолжать. Иначе, если этого не произойдет, хотя это уже, насколько я понял, поправками предусмотрено, и эти поправки приняты, если бы этого не произошло, то только на ознакомление с этими делами потребовались бы многие месяцы новым сотрудникам. Поэтому вот этот переход, который сейчас вроде бы обеспечен законодательно, но пока еще не организационно, это очень важный момент. И я очень надеюсь, что дела не опять пойдут, а просто будут продолжено их расследование. И я согласен с Сергеем, что для того, чтобы эти дела были доведены до конца, безусловно, нужна очень решительная реформа именно судебной системы, которая до сих пор не проведена и даже, пожалуй, что не намечена. Продолжая тему решений Верховной Рады Украины, завтра состоятся парламентские слушания о продаже земли, и народный депутат от монобольшинства Олександр Качура рассказал, какие инициативы предложит для рынка земли. Давайте его послушаем. Тут буде дуже гаряче в залі парламентських слухань, але в будь-якому випадку повинні до чогось прийти, до консенсусу. Я також записався на виступ, і я буду наполягати на правках, щоб наша фракція прийняла. Перше, це скорочення в 4 рази розміру в одні руки, скільки можна передати. Це повна заборона продажу іноземцям, а також компаніям, які кінцевим бенефіціарним власникам є іноземці. Це друга моя позиція. Третє, із основного, що я б хотів би, це якщо, наприклад, підприємство переробляє, а не відправляє сировину на експорт, тобто воно має мати якісь податкові пільги. Батьківщина же настаивает на референдуме. Слушаем народного депутата Сергея Власенка. Ми просто хочемо нагадати шановному пану президенту його обіцянки неодноразові про те, що він не буде приймати жодного важливого для держави рішення без консультацій з людьми. Я хочу близько до тексту процитувати програму кандидата в президенти Зеленського, що перший закон, який я внесу, це буде закон про народовладдя, а відтак я буду радити з людьми по ключових питаннях діяльності життя держави. Тому ми будемо вимагати від президента, ми, як частина цих парламентських слухань, будемо вимагати на цих парламентських слуханнях провести референдум щодо необхідності відкриття ринку землі в нинішніх умовах до тих пір, поки не створено умови для малого і середнього фермерства і допоки у нас іде, пробачте, в країні війна. Действительно, завтра будут парламентские слушания с фермерами, аграриями. Как вы считаете, не поздно ли? Поздно, потому что 20 лет этому мораторию.
И, в общем-то, поздно было уже 20 лет назад. Смешно. Это не смешно совершенно, потому что мы потеряли, вот посчитайте, 40 миллионов населения, 20 лет. Множим одно на другое. И сколько миллиардов человека лет мы потеряли в сельском хозяйстве? Это очень страшные на самом деле цифры. Мы остановили развитие, по крайней мере, очень сильно затормозили развитие сельского хозяйства в стране на четверть века почти. Это колоссальная потеря уже. И действовать в этом направлении необходимо. То, что многие силы в парламенте сейчас противодействуют снятию моратория или требуют проведения референдума, ну, собственно, проведение референдума они знают, что невозможно. И даже Тимошенко об этом говорила на согласительном совещании в Верховной Раде, о том, что сначала необходимо принятие закона об общенациональном референдуме. Да. Этот закон был, аналогичный закон предыдущий действовавший, он был отменен Конституционным судом по многочисленным требованиям. Ну а как вы считаете, вот эта идея референдума, это оттягивание процесса продажи рынка безусловно. земли? Целью «Батькивщины», в частности, не знаю, как других оппозиционных сил «Батькивщины», является именно оттягивание решения по земле, по снятию моратория. Сергей, а какая ваша позиция? Как вы думаете, чего завтра ожидать от парламентских слушаний? Насколько существенно будуть внесені якісь изменения в закон на проект? Дуже дивно, що вони вирішили це питання підняти зараз. Можна було б просто технологічно відтягнути його, ну, якщо не на кінець року, можна навіть було відтягнути, в принципі, і на січень, а можна було б і наступний пленарний тиждень. Ну, зараз суспільство достатньо різко реагує на будь-які дії влади. По землі немає консенсусу, більшість проти введення ринку. Правильно це чи ні, це інше питання. З іншого боку, ринок має бути, але обмеження на продаж, наприклад, юридичним особам, про кількості гектарів в одні руки має бути. Якщо не буде цих обмежень, нас просто скуплять разом з землею. Ну, хай не всіх, але достатньо значну частину території. Потім земля буде ще, як і газ, наприклад, це інструментом політичної маніпуляції третіх країн. І ми розуміємо, що якщо буде така от лазейка для закупівлі нашої землі іноземними громадянами або юридичними фірмами, в числі засновників можуть бути іноземні громадяни, то це може мати і негативні наслідки. Але я не здивуюся, що просто провалять голосування і президент скаже, ну, бачите, суспільство не захотіло, і ми не проголосували. Може бути і такий гібридний хід. Действительно, завтра состоятся парламентские слушания о продаже земли в Верховной Раде Украины. Телеканал АТР, конечно же, будет транслировать это слушание. Все-таки ожидаем, что будет ярко и интересно, поэтому смотрите и оставайтесь с нами. А вот переходя к следующей теме, хотелось бы отметить, что у президента разработали план возвращения украинцев из-за границы. Как именно, рассказал президент Владимир Зеленский. Давайте его послушаем. Ми запускаємо нову державну програму «Повертайся і залишайся». Перший етап – доступні кредити для власної справи. Для тих, хто хоче або розпочати, або розширити власний бізнес. Як це буде працювати? Сума кредиту – 1,5 мільйони гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця. 7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. С нами сейчас на прямой связи радник президента Украины Олег Устенко. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, здравствуйте. Да, объясните, пожалуйста, популярно для украинцев заявление президента Украины Владимира Зеленского с экономической точки зрения же, конечно, как украинцам воспринимать эту информацию и как ею дальше пользоваться? Ну, с моей точки зрения, это абсолютно позитивная информация. Она укладывается в логику того, что
президент пытается, несмотря на то, что экономика вроде не его зона ответственности, но он пытается помочь украинцам в развитии их бизнеса. Вы видите, что все это упаковано в большую программу. И не уезжайте из Украины, первое. И второе, возвращайтесь в Украину, те, которые уехали, потому что у нас есть здесь возможности. Впервые за просто новейшую экономическую историю реально появляется возможность стимулирования развития, я хотел бы сказать, сектора малого и среднего бизнеса, но в основном это, конечно, относится к малому бизнесу. Вводится система льготного кредитования малого бизнеса. Я понимаю, что там были разные споры по поводу того, как это назвать, но вот я слышал, когда президент говорил «бизнес на пятерочку» и все такое, но вот мы услышали то, что услышали сегодня в его ролике. Речь идет о том, что ты хочешь, если открыть малое предприятие в Украине, то, скорее всего, будешь задыхаться от невозможности взять для себя кредитный ресурс, а собственных денег и не особенно-то и есть они. И если ты не можешь взять кредитный ресурс и не можешь взять собственные деньги, то как же ты можешь реализовать свою идею? И вот здесь как раз предлагается, что через коммерческие банки, сначала, я понимаю, через государственные, будет введена эта система активнейшего кредитования сектора малого бизнеса для тех, кто начинает свой бизнес с нуля. В основном это относится для тех, кто начинает бизнес с нуля, где ты сможешь взять кредит под 5%. В сравнении сейчас, если ты хочешь взять кредитный ресурс под бизнес, во-первых, его крайне тяжело взять, но даже если ты можешь взять, может быть готов платить от 20% по гривне. А в данном случае президент говорит о 5% кредитах для малого бизнеса, который открывается. Вот почему и возникала эта идея бизнеса на пятерочку. Спасибо большое. Олег Устенко, радник президента Украины, был с нами на прямой связи по телефону. Ну, вы бы взяли такой кредит? Ну, я не очень понял. Это кредит только для тех, кто возвращается в Украину? Да. Я не экономист, но у меня сразу же возникает вопрос, может быть, именно потому, что я не экономист. А почему создаются неравные условия для экономических игроков? Почему местный предприниматель, который открывает свой бизнес, берет под 20, а тот, который приезжает, возвращается в страну, он берет под совершенно льготный процент, с моей точки зрения, нереалистичный, если вспомнить ставку нынешнего рефинансирования. Она в 3 раза выше, как минимум. Стимулирование экономики должно идти, в общем, в целом, а не по какому-то конкретному сектору бизнеса. Тем более, если человек живет за рубежом, у него там есть кредитная история, и он может взять кредит там под вполне вменяемые проценты в валюте и привести его сюда. Может быть, это как раз попытка сравнять условия. Но, опять же, это попытка сравнять условия для какой-то части новых бизнесменов, которые приобретают таким образом преимущество перед другими. И еще один важный момент. При по-прежнему нереформированной судебной системе защитить свои права здесь такой бизнесмен по-прежнему не может в полной мере. И я уж не говорю о том, что вот это вот неравноправие, льготность для определенной категории бизнесменов, она создает огромные коррупционные риски, потому что для тех людей, которые будут принимать решения о выделении таких кредитов. Сергей, ви також видите такі риски? Очень коротко і переходимо к темі капітуляції. Мені важко щось дати тут, тому що абсолютно однаково мислив. Єдине, що скажу, що всі ці дії нашої влади, тобто відміна мораторію, відміна, наприклад, недоторканності депутатської, повернення полонених, намагання зробити доступні кредити. Це дуже круто звучить і це класні ідеї. Але знаєте одну приказку. Благими намірами вимощена дорога в пекло. Я радив би президенту про це подумати і не можна і сказати, що не можна робити в такому турборежимі, хайп-темпі, не підготувавши для цього ніякого ґрунту. Тому що просто фундамента нема і все це рухне. Разом засипле ще. Давайте тогда перейдем к не менее важным новостям и темам. Во фракции «Европейская солидарность» и «Голос», а также в «Батьківщині» выступили с трибуны с парламента с общим заявлением. Давайте их послушаем. Щодо недопущення порушення національних інтересів України, усвідомлюючи ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського і євроатлантичного вибору українського народу, які виходять
з триваючої агресії Російської Федерації заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів у нормандському форматі принципових позицій, червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Політичні сили вимагають забезпечення принципу «спершу безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України, повернення контролю України над українсько-російським кордоном. Ну а в СНБ возможные сценарии реинтеграции оккупированного Донбасса. И далее сообщение пресс перед заседанием СНБО. Давайте послушаем. Рада національної безпеки і оборони України має напрацювати максимально широкий комплекс заходів щодо забезпечення національних інтересів держави в умовах високого рівня нестабільності і зовнішніх загроз. На цьому наголосив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов під час координаційної наради в рамках підготовки до засідання РНБО України. 9 декабря должна состояться встреча 4 лидеров в нормандском формате. Каковы ваши ожидания? Чего вы ждете? Встреча закончится провалом, который стратегически выгоден Украине. Почему так пессимистично? Потому что Россия не пойдет на те уступки, которые хотели бы мы от нее ожидать, и это совершенно понятно. И если строить реалистическую стратегию на переговоры в нормандском формате, это стратегия на то, чтобы убедить наших европейских партнеров, что Россия не договороспособна, что она не идет ни на какие уступки, в отличие от Украины, которая вот по списку она предприняла такие-то действия, начиная с принятия формулы Штайнмайера, разведения и так далее и тому подобное. По тому, как готовилась встреча в нормандском формате со стороны Украины, видно, что все те красные линии, о которых говорят «Голос», «Европейская солидарность», «Батькивщина» и другие партии, это те самые линии, которых строго придерживается офис президента. И я не ожидаю, что там будут какие-то значительные отступления от принципов, которые сам же Зеленский много раз провозглашал. Сергей, а чего ожидаете вы? Считаете ли вы, що встреча буде провальною? Я, по-перше, хочу привітати це спільну заяву, тому що ми, рух опору капітуляції, вчора звернулися до керівників фракцій. І я один з тих, хто писав цю заяву. І я дуже радий, що практично ті самі тези, які ми хотіли почути, сьогодні були озвучені представниками політичних партій, фракції 3 партій у Верховній Раді. І я б дійсно хотів би, щоб цей саміт нічим не закінчився, тому що, будемо відвертими, Путін може підкласти якусь таку дрібну міну, яка дуже сильно вибухне потім і буде, власне, буде наша держава нести серйозні втрати внаслідок цього. Це може бути, наприклад, газ, це може бути розмін, наприклад, політичних рішень по Донбасу на наш курс в НАТО і ЄС, це може бути питання Криму. І ми це чітко прописували, як рух опору ми так само наполягаємо. Ніяких особливих статусів в форматі автономії, ніяких виборів до виведення військ, ніяких поступок по Криму, ніяких домовленостей по газу під час цього саміту, тому що для газу є Газпром, є Нафтогаз, прямий переговорник, і вперед працюйте. Ніяких речей, інакше ми отримуємо Харківські угоди 2, і Харківські угоди 2 – це ми втрачаємо ще частину території. Ми бачимо, як втратили Крим. Це ми не маємо цього допустити. Якщо Зеленський піде на капітуляцію, буде Майдан. І 8-9 грудня ми будемо чекати на Банковій його повернення. Вот, кстати, про Крым свои ожидания высказала депутат от фракции «Слуга народа» Ирина Верещук. Давайте ее послушаем и продолжим. Ви бачите, були дві діаметральні позиції. Президент Зеленський говорив, що може почати говорити про створення платформи, бо її ще не було створено по Криму. А ми почули заяву Пєскова, який виключив таке на саміті 9 грудня. Побачимо, як будуть поводити себе лідери.
Действительно, если тему Крыма поднимут, Путин просто встанет и уйдет? Да, скорее всего, так и будет. Или отмолчится. Потому что для него это не вопрос, и он не будет ее поддерживать, эту тему. А как быть? Как да, вы безусловно, считаете? я считаю, что надо поднимать эту тему, Да. именно потому, что будет такая реакция, и мы сможем использовать это для демонстрации того, что Россия по-прежнему не договороспособна, у нее есть вот такой блок, дальше которого она не пойдет. Именно поэтому эту тему надо поднимать. А вы думаете, Германия и Франция также будут заинтересованы в поднятии этой темы? Это сложный вопрос, потому что Германия и Франция ведут политику не то чтобы не нашим и вашим, а скорее и нашим и вашим. Они пытаются найти компромиссный вариант, который будет выглядеть как продвижение переговоров, потому что переговоры не движутся уже очень долго, но в то же время устроит и Россию, и Украину. Я полагаю, что для нас лучше, если они такого компромисса не обнаружат. Действительно, мы видим, что предложат. Российская Федерация наотрез отказывается обсуждать где-либо тему оккупированного Крыма, но как тогда быть? Если говорить о каком-то новом формате с привлечением России, она ведь тоже откажется. Как тогда быть? Как обсуждать тему Криму? Тут справа в тому, що який би не був би формат, Росія є державою-агресором. Да. Це кордонні партнери, це посередники в переговорах. І вони повинні допомагати Україні вирішити ситуацію. видите, Вони вони мають не розчитують на переслідувати якісь переговори з свої. Росією. А якщо, перепрошую, якщо Росія говорить під час контактів з ФРН, Францією одне, Україна вимагає інше. Тобто Захід повинен діяти не в цьому плані в ролі саме посередника, а не в ролі зацікавленої сторони. Але ми бачимо, що в чому дійсно є мінус нормандського формату, що зацікавленою стороною є Німеччина, тому що енергетично залежна від Росії, на неї можна тиснути. При цьому Меркель ще більш-менш тримається, на відміну від Макрона, який в плані енергетики, можливо, менше трошки залежний від Росії, але Путін його переламав. І чому я дуже боюсь цієї зустрічі Зеленського в нормандському форматі, тет-а-тет, там навіть 5 хвилин, 3 хвилини, за хвилину Путін його знищить просто, на нуль помножить. Морально, завдяки досвіду, завдяки своїм прийомам кагібійським. Макрон, який казав, що Путін – це агресор, він не може на мене тиснути, він переламав Макрона, перепрошую, а Макрон – це все-таки один з таких ідеологічно близьких людей для Зеленського. Це дороговказ, певний орієнтир для Зеленського. От він цей орієнтир, Путін, переламав. Успішно зараз Франція починає перетворитись посередника в переговорах до прихованого сателіта Росії. Тобто Україна залишається, Німеччина так більш-менш об'єктивна, а Росія і Франція вже такий собі союз в рамки Нормандії. І тому нормандський формат, звичайно, неефективний. Мають бути ті переговорники, ті посередники, які будуть керуватися не інтересами власними, тобто там Північний потік-2, а інтересами глобальної безпеки. А є такі? Звичайно, наприклад, США? Британія, США. Але давайте будемо відверті, Росія не йде на компроміси. З ким би ми не говорили за одним столом, буде там США, ЄС, ФРН, там, я не знаю, Британія. Росія не йде. Путін готовий померти від зашморгу, від санкційного, але він не здасться. Тому просто якийсь час нам треба почекати, але не знімати санкції. Особливо поки Крим і Донбас не будуть звільнені і над ними не замайорить Спасибо большое. Сергей Пархоменко, директор Центра внешнеполитических исследований АПАТ, а также Сергей Бережной, журналист, были гостями нашей студии. Благодарю, дуже дякую. А я вынуждена, к сожалению, завершать этот блок. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжают новости. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корушкенджи, Архадашлар. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности, а по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом,
В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Мерабаныз хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесейіржілері. Бүгін программасының яйынында сізлеріне мен Гүлсім Халилова селямлайым ве кележек ярым саат девамында біз Қырым ве Қырым этрафында юзберген сонки ве ең мерақлы хаберлеріні музакер етмеге планлаштырдық. Оның үшін сізде азыр олсаңыз, келіңіз башлайық. Президент Нарман Курушевар арфесінде Милли хапсызлық ве Мудафа шурасыны топлай. Зеркаль, Қырым-татар мұқтариеті ағыр суальдыр. Қырым сыңырында Единая Россия азасыны тұттылар. Ве студиямызға тәшриф бұйырған мұсафирны тақдим етмеге азырым Қырым-татар милли әрекет ветераны Синавербей Кадыров. Селям алейкум, хош келдіңіз Синаверға. Алейкум селям. Келіңіз сізнен ен бойле сонки актуаль ве тазе хаберлеріні музакер етмеге планлаштырайық. Чүнки ен бойле лаф етілген меселер сырасында бойлбеттекен Нарман Курушевы ве бүгін малюм олғанына көре президент Владимир Зеленский РНБО-ны Нарман Курушевы черчевесінде музакере етілежек хаберлеріні лаф етмек үшін топлады ве малюм олғаны кебі кеченлері Украина президенті Қырым иле бағлы яңы бір форматының тешкіл етілігі иле бағлы беянатта бұлынған. Келінің соны деңлейік. Мен саммитте бұл черчеведе Қырымна музакере ете білежекміз деп сұрайжам. Йоқ деселер демек біз Қырымна музакере етмек үшін башқа бір формат тешкіл етеміз. Бұл бізім топрағымыз ве мен оны бізге қайтмасыны істейім. Менім жесіне Қырым меселесіне Американы давет етмек керек. Мүмкін. Фкірімже Америка, Русия ве Украина форматы ола біле. Демек, Слуга народа фирқасындан халық депутаты Ирина Верещук Нарман Курушевынден не беклегенini бізім журналистерімізге айтып берді. Келіңіз деңлейік, миллет векіліні. Сіз көресіңіз, екі қарама қаршы позиция сеслендірілді. Президент Зеленский Қырым бойынша платформа тешкіл етілігі ақында айтты. Біз есе Песковдан бұның 9 декабрь күні өткерілежек саммитте музакере етілмесі имкансыз олғанын ешіттік. Лидерлерінің өзінің насыл алып баражағыны да бақармыз. Ве демек Европейская солидарность фирқасының миллет векиллері де айтқанына көре Қырым мәселесі Нарман Курушевы черчевесінде мұтлақа көтерілмелі. Бұақта не айталар деңгейік? Звичайно, що Крим треба... Әлбетте мүмкін. Хепсі мейданларда Қырым меселесіні көтермек керек. Біз аңлаймыз ки, обы музакерлерге азыр олмай біле. Ләкин Украина бұны япмалы. Газ анестезиясы вақтында бізден Қырымны кесіп алдылар. Ве бұл бағлы суаллердір. О себептен біз Қырым суалыны ерде көтермеліміз. Голос фирқасы да әлбеттеке құры қалмады. Ве Нарман Курушевынден өзінің беклентілеріні айтып берді. Келіңіз оларыны да деңлейік. Doğrusunu айтсақ, o anda ya azırlanmayıp kete, ya da yeterli kadar azırlanmadı. Президент Зеленский Украина күн тәртібінен дегілде Москва ве Путин азырланған күн тәртібіне аяқ уйдырмақ үшін кете. Бұл күн тәртібінде Қырым суалы жоқтыр. Чөнки Путин çoxtan bu meseleni çeşit türlü halkara meydanlarının күн тәртібінде yok etті. Ve bu Minsk anlaşmalarının en büyük kusurlarından biridir. İşte келіңіз бұл меселе etrafında музакерелерімізді башлайық. Сізін асылында бұл Нарман Курушевынден беклентілеріңіз неден бар еді? Енді 9 декабрь күні олар көрішмесі планлаштыра. Ама түнебін мұны Ескендір Ағабариев айтты, асылында белки Русия кенеде бір шейлер япып бозар бұл Курушевны. Сіз насыл түшінесіз? Олажақ мы, олмайжақ мы? Мен білесем, көрішме олып кечер ve şimdi tek bu görüşme tek Rusya'nın faydasına olacak. Çünkü
білесің, бұл көрішуден çok bekleniliydi ve lakin gerekli derecede uğa hazırlık görmediler ve işler albarılmadı. Kim hazırlık görmedi? Zelenskiy mi? Ukrayna tarafından. Niçin degende aslında kaysı bir beyanatlardan gayrı ayrı işler yapılmak gerekedi ve aynı zaman Kırım meselesini anda kotarmak için o yeterli, bu beyanatlar yeterli değildi. Anda hareketler yapmak gerekedi. Başka bir şekillerini tapıp durup bu meseleni kotarıp mesele çevresinde halkara forumlarında, kaysı bir forumlarda o meselelerini kotarmak gerekedi. Halbuki olmadı. Ben bilesem şimdi onların aytkanına bakmadan ben bilesem prezidentin etrafında olan insanlar da endi anlayırlar bu görüşmenin neticesinde kaysı bir değişmeler beklenilmiyor. Ular özleri de aytıp geçtiler. Bunda tek siyasi ne olacak? Kaysı bir beyanat olacak? Kaysı bir siyasi vesika kabul olunacak? Bakarak ne şekilde olacak? Misal olarak bu görüşüp sadece Rusya'nın menfaatını alsa, Ukrayna hazır olmasa nege gerek bizge böyle görüşme? Mında Zelenskiy şahsi öz menfaatına, özün adına çalıştı ve ben bilesem şimdi böylelikle özüne yol açı Putin'le Moskva'da görüşmek meselesinde. Böyle tet-na-tet görüşmek. Menimce. Sizce Zelenskiy Putin'le böyle tet-na-tet görüşmeye hazır mı? Çünkü aytalar ki Putin böyle büyük tecrübeye sahip olan KGB xadimlerinden biri ve Zelenskiy'ni bu görüşüde aşamayda yutar değiller ve Zelenskiy hakikaten de işte midege tuşeyen başlamalar. Aytayıq böyle, benim fikrimce anda onu çaynar. Yutar onu sonra. Ya Kırım meselesine kaytsak, mına biz eşittik ki Prezident Vladimir Zelenskiy bu meseleni Normand görüşünde muzakere etmege isteyi. Lakin Rusya elbette ki reddetti, aytdı ki yok, Kırım meselesi olsa biz turup ketecekmiz. Hakikaten demin Kırım meselesi koterilse Putin böyle turup keter. Ya da bilmeyeyim nasıl olabilir bu görüşüde Kırım meselesi. Çünkü biz görüyoruz ki Donbas boyunca bir anlaşmalar, onlara ayrı şekilde bakmak mümkün ama Minsk anlaşmalar olsun, onlar var. Bir meydancık var. Kırım boyunca 6 yıl geçti, bir şey yoktur. Onun için ben ayttım da hazırlık görülmedi. O anda barıp sen aklına gelgen şeyini aytıp olamazsın. Ya kun tertibine kırsetip olamazsın. Eğer de ben bilmeyeyim kaysı bir münakaşaların neticesinde bu mesele kotarılgen olsa Macron tarafından ya da Merkel tarafından belki o olur edi. O meseleni bakar ediler. Teren olmasa da bakar ediler belki. Kaysı bir kararlar alınır edi. Ve lakin Ukrayna tarafından o mesele kotarılgeninden Rusya inkar edecek. Mutlak durup çıkıp gitmeyecek. Menimce Putin de çıkıp gitmez çünkü onun da kaysı bir maksadı var. Ben için ayttım. O anda yutmaz ona. O şimdi faydalanır. O Normand görüşünden faydalanır ve Ukrayna'ya baskı yapacak hem de o tarafından değil de Almanya ve Frankistan yardımıyla. Yani Almanya ve Frankistan Rusya'nın oyununa dahil olacak ve Ukrayna'ya böyle bir baskıntı yapabilir. Menfaatlar var. Çünkü Minsk anlaşmaları aslında başında öyle kuruldu. Geliniz Zevcet Ağa Kurtumerov'nun yayınımızga koşayık ve onun fikirlerini de öğreneyik. Milli Hareket veteranı biz ile canlı bağda. Zevcet Ağa, selam aleyküm.
Алейкум селям. Зевжет аға, біз іште студиямызда Синавера Кадыровнен отырып, бұл 9 декабрь күні өткерілежек Норманд Корышевы ақында лаф етеміз. Асылында Қырымда, Қырым татарлар, мемлекет ветеранлары бұл Корышевден не беклей? Сізін түшінжеңізге көре, мұна біздің меселемізге чезіліп усулары ола біле ме, яда бірде-бір шартлар белкі көтеріле біле, белкі де музакире етіле біле Қырым. Не беклейсіз бұл Корышевден? Бірінде біз беклейміз, Қырым мәселесі мұтлықта бақылсын, и бақылсын Донбаспен бірліге. Бұл екі мәселен бір-бірінен айырмақ мүмкін деген, çünkü Украинаның толысымен бүтін топрақтарын Россия қайтармақ керек. Біріндегі. Екіншіде, біз дейміз, что бүтін бүгін атысқан елде болған біздің балаларымыз. Яда олар үшін işler, следственный işler alın barlar. Onların hepsini azat etsin, şu büyük adliyen spiskaza koşup, hepsi yakın vakti azat olsun yap. Çünkü bu insanların bir türlü kabahati yok. Bizim millette vakit terörizm eksenisi bizge bir vakit aslanmadı, niye aslanmaz inşallah. Ben öyle belliyim. İkincisi daha bir meraklı şey daha var. Bu bilirsin, Rusya bu Sovyet hükümetine naslediği diye meşhur. Sovyet hükümetinin vaktinde 19 ноября 1989 bir deklaratsiya признания незаконными и преступными репрессивными санкциясы деген bir kabul edildi. Anda pek yaxşı gösterilgen nasıl bu repressiyaga uğragan milletlerin içinde Kırım Tatarlarda nasılların akıllarını kitlemek gerek. Ana eğer Zelenski'nin akıllı yetseydi bundan mümkün koşmalı da bir en sonuna bugün yukarı şurada Ukrayna'da Европейский солидарность, голос ve Batkivşina nedir bir sınırlar koydular o Zelenski'ye, чтобы bu yaş daha politik olarak faaliyetini başlayan prezident şaşmalamasından da bazı sınırlardan geçmedi. Ama eğer bu şeyleri hepsi olsa ne belirlesem bütün bir uygunca olur. Ya sizin düşüncenize göre bu epos Одиссейлер içerisinde, Норманд Корышевы çerçevesinde Kırım Tatarlarının rolü nasıl olmalı? Kırımda yaşayanlarının ve mında temsili organının? Yok, Kırım Tatarlarının rolü mındaydı. Gördünüz mü? Mustafa Ağamız da bütün gerekçilen Çubar'a etti. Biz de mında halka etip anlatıramız. Nasıl bir meselesi Ergani'ye geçirilecek. İnşallah umutumuz büyük. Ben belirtim. Ona hayır yaxşı da olur. Anladım. Çok sağ olun Zevjet ağa bizle bağlanğanız için. Zevjet Kurtumerov, Milli Hareket veterana bizle canlı bağdaydı. İşte Prezident Vladimir Zelenskiy Kırım meselesini yana bir formatta muzakere etmekni teklif etti. Demek bu formatka o Amerika Birleşken Devletlerini celp etmege istey. Rusya ve Ukrayna ve uç bu devlet Kırım meselesi ile bağlı işte deokupasiya, işgalden kurtuluş meselesini muzakere etebilecek dep aytты Zelenskiy. Sizin düşüncenizge göre böyle format ola bile mi? Kırım Tatarlar bu yerde nasıl rolünü almalı? Bizlerini ne için dahil etmeliler? Aslında çeşit formatlar olabilir. Lakin şimdi mendegil kaysı bir siyasi şinaslar ayıtıp geçtiler. Bu Ukrayna tarafından seslendirgen pozisyonu emiş Amerika'nın Trump'ın көрсетме bu aslında formatka, bu Kırım'dan bağlı formatka. Lakin onlar ayttılar ama o Norman Koruşu'nda Trump olmayacak, Amerika olmayacak. Onun için nasıl onu mümkün seslendirmeye? Ya mümkün başka bir format teşkil etmeye yani Astana'ya gitmegende toplamak. Kenede biz kaytamız nege hazırlık görülmedi. Yani o formatını hazırlamak gerek. Ali bukunda o mesele ciddi ve Kenede bu formatka aslında formatının kurulunda adım atmazdan ogni bizim meselemiz bakılmak gerek. Ne şekilde aslında bu format ne şekilde kurulacak? Adli Kırım
toprak şeklinde kaytacak ve lakin Kırım Tatarlarının geleceği nasıl olacak? Endi kaytkan aslında kaytkan sonra Kırım'ның ve ile ahire. Laf etermiz, mutlaka kaytarmız çünkü biz şimdi Ahtemağa Чийгоз bağlandı. Kırım Tatar Milli Meclis Reisinin muavini ve Европейская Solidarność Firkasından milletvekili Ahtemağa bizni iştesiz mi? Selamun aleyküm. Selam aleyküm. Ahtemağa işte keçenlere Prezident Vladimir Zelenskiy Kırım kaytarılığı boyunca yana bir formatının teşkil etülüğü hakkında aytdı. Demek bu formatqa Amerika Birleşken Devletleri, Rusya ve Ukrayna kırsın dep teklif etti. Siz bu teklifke nasıl bakasız? Böyle format aslında teşkil etilebilir mi? Ve Kırım Tatarlar bu format çerçevesinde nasıl rolge sahip olmalı? Ben işittim soňky aytkan Sinaver dostumuzun sözlerini ve koşulan. Başta bir anlamak gerek, biz ne şekilde bakmayız dedik. Ve prezident bu taraftan bizden sohbetleşmiyor. Biz eğer de sen normal formatta bakmak istesen bu meseleye, ne sebepten sen kaytarılır dep konuşasın ve bunu işgalcilerden boşaltmak böyle şekilde konuşmak istesen ne sen ben onu koymaya razılık verseler koymaya hep öyle işte utrированно men söyleyeyim. Anlaşıldı. Sen başta bir mında hazırlık kor. Biz sana anlattık ne şekilde bugün eğer de sen Kırım Tatarlarının haklarını yerine getirsen ve ne kadar güçlü bir elinde bir nedir instrument olacak bu son hası meydana çıkar seni özün çağırırlar. Anda devletin böyle karar aldı parlamentin demek cemaatin buna kol tuta ve Kırım Tatarların subjekt olarak sen yaptın ve ne söyledin bizim hanım boyunca böyle gelişedir dep. Ve son Amerika'da Trump olsun kim olsun Kongres olsun bu meselede tan katacak pozisyonların olur. Ama sen bir sefer çıkıp Trump sen konuşsan da ve desen biz böyle işte problemlerimiz var ve sana uyan aytabilir. Sen var da Putin'le uzun anlaş deme onu öyle stilistikası ve bakışı bu işlerce bu zamanda. Onun için böyle formatları kısırmak değil de formatlar belli. 3-4 tane Avrupa'da var ve bu Narman formatından gayrı ve Amerikan formatı bu dünyada en güçlü devlet olarak. Çok sağ olun Ahtemağa bizlerge koşulganınız için. Milli Meclis Reisinin muavini Европейская Solidarność Firkasından milletvekili Ahtem Чийгоз stüdyamızdan bizle telefon vasıtasıyla bağlangan adı. Ya sizin düşüncenizge göre Sinaver ağa, ne için bu yanı hakimiyet vekilleri olsun prezident ve prezidentinin takımı o'zining xalqaro meydanlarda yürüsetken faaliyetine Kırım Tatarlarını dahil etmey. Çünkü biz bilemiz geçken vakitlarda biz göremiz çeşit türlü forumlarga Birleşken Milletler olsunanda hep Kırım Tatarlı vekilleri baraydı. Ama şimdi ne içindir rolü yoktur, ne içindir görünmey. Bizlerge işanmaylar mı ya da biz yanlış bir şeyler yapamız? Yok, bizlerge işanmaylar ama bizler yanlış bir şey yapmayız. Belki gerekli derecede baskı yapmayıdırıq. Ama baskı yapmak gereksiz. Evet, niçin degende aslında aytayıq böyle. Şimdi bu yanı prezident nisbetten Kırım Tatar millet meselesine özünü öyle alvara ki çok işanç yoktur aslında o bizim haklarımızın tanıp yerine getirmeye hazırım ya da yok. Ve lakin o bir şeyini unta. Bu formatlar degende aslında Kırım Tatar meselesi ve Kırım Tatar halkının horçalanmasının stratejisi bu özü formatının temeli olabilir ve o format
gerekli derecede men bellesem faydasını getirir Mun derecesi bile değişse, gerki formatla kındalaf etsek, mun derecesi değişse, katinde Kırım Tatarlarının akları temelinde tızılsa bu format, Rusya kenedir reddedecek? Siz bağışlarsa Rusya şimdi de reddetti. Ve lakin unutmayıq, o zaman Akdem'de aytты fikirine men de hoşumça aytacak olam. Bizde aslında halkara vesikaların esasında bayağı bir yardımcı vesikalar peyda ola. Niçin degende siz bağışlarsa Ukrayna aytayıq böyle. Ukrayna özü bu Pridnestrovye'nin formatında özü iştirakçı şekilde iştirak etti. Ben bellesem onların tecrübesi çok büyük olmak gerek. Eğer de bu formatın esasında milletini saklap kalması, etnositten, genosidten horçalamak meselesinden dış çıksa, Pridnestrovye, Kırım, Pridnestrovye şeklinde olacak. Ama Pridnestrovye'ni Rusya özünün subyekti de kabul etmediğini. Siz bağışlarsınız. Mında dost doğru paralel etmeye gerek mi? Ben aslında vaziyetini gösterecek olam. Ne alında? Pridnestrovye'de yerli halk mınasa kalmadı. Buzlatılgan bir konflikte çevrilecek, anladım. Mında buzlatılgan konflikte değil. Bu de Rusya'ya kırsetilgen. Ama bizim çaremiz var, onu şimdi buzlatılgan konflikte geçirmeye. Birinci adım, eğer de biz bu bizim menfaatımızga değildi. Eğer de biz Kırım Tatar meselesini şimdi o sürüp böyle bir format etsek, bu aslında biraz Kırım'ın statusu değişecek. Ya Zelenski buna hazır mı öyleyse? Hazır, ben bellesem hazır olmayan meselesi ya da anlamay ya da ben bellesem tecrübesi olmağından sebep. Ama daha başka bir meseleler olabilir. Bundan sonra problem çıkıyor. Keçken hakimiyetke Kırım Tatarlarının vazifelerinden biri anlatmak idi. Prezidentke, onun takımına, parlamentke. Olar ketti. Şimdi kendi anlatmak gerek. Daha ne kadar anlatacak mısın? İşte bu aslında böyle vaziyet muhtariyet meselesinde de oldu aklınızda olsa. Muhtariyet meselesi anlatılaydı ve muhtariyet meselesi degende tuznevan bizim stüdyamızga Ukrayna Dışişleri Nazirinin muavini olan Zirkal kelgen edi ve demek Prime Mujdabayev programmasında o Kırım muhtariyeti meselesini izahatladı ve keliniz dinleyik. Ağır sual hususan anayasaga denişmeler kırsetuv noktasında. Men anlağanıma göre bu mesele boyunca çok laf etildi. Ve elbette asıl halkaranın muhtariyetke hakkı var, hususan medeni muhtariyetke. Ukrayna için şimdiki vaziyette ve Rusya tarafından federalizatsiya ile bağlı baskıntılar yapılganda bu ağır sual. Ağır sual dep umumiyleştirdi muhtariyet meselesini Oylena Zirkal. Lakin mına sizin düşüncenize göre, eğer mına bundan evvel laf ettiğimizde bu çözme meselesini, anlatma meselesini, bundan ne kadar ama o da bir şeyini aytıp geçti. Hakkımız var imiş medeni muhtariyetke. Aslında medeni muhtariyetke bütün azgınlık, milli azgınlıklar, Ukrayna'daki bütün milli azgınlıklarının kanun, gene de Ukrayna'nın kanununa esaslanıp onların hakkıları var. Bizler farklılaşamız o milli azgınlıklardan. Ama bizde tamır halkları kanunu yok. Gelin biz ona başka yolları da var. Gelin biz aslında Kırım Tatar halkının aklamak kanununu kabul ettik. Misal olarak, eğer de yaxşı tamır halklar kanunu yok,
onu kabul etmeyler. Emiş o kanunu kabul etsek şimdi başka halklar da başlayacak. Gelin başka kanunu kabul ettik. Kırım Tatar halkının aklayacak kanununu kabul ettik. Niçin degende 44 senesi Beftan nelerden sonra böyle bir cinayi karar çıktı. Bütün halkını sürgünlükке aldılar. Onu muhtar cemhuriyetin gayip ettiler. Ve hatta 89 senesine kadar bizim kayıtmamız kanunga karşıydı. Yani 89 senesi tek. 89 senesi böyle bir deklarasya kabul edildi ve lakin tek 92. sene bu Bişkek anlaşmalarında böyle bir kanuni yol açıldı. O zaman indi bizler kayıt gelgen. Bakınız, mında kanun kabul etmek problemi değil ki. Çok kanunlarını bir sürü kanun kabul etmek mümkün. Zaten yukarı şuranı yeşil printerine istek gerek. En mühim olan bu istek gerek. Çok kanun kabul etmek. Bu istekni peyda ettirmek için sizin düşüncenizge göre yeterli kadar şimdi iş alıp barılamı? Yok. Yani o istekini biz başka kanunlarını da göz önüne alacak olsak tek dıştan baskı olganda Ukrayna nasıl yapıp o kanunlarını kabul ediyor. Yani ben sizni doğru anlayayım mı? Daha çok iç siyasetke çalışmak yerine başımızı dışka daha çok dikkat ayırıp onlardan bir baskıntı beklemek. Farklılaşmak gerek. Dıştan siyasi, içten biz halkımızın saklap kalmak peşinde olmak gerekmiş. Yani bu bunda ekseriyetin medeni ve ilahi işler alıp barılması. Ve gene de devlet tarafından o stratejiyasına kırsetmek gerek. Niçin degende o bugünden bugün eğer de çetleşti bizim halkımızın horçalamak meselesinden çetleşti. Ular Rusya'ya yardımcı olabilirler bizim halkın kayıp olmasına. Yamına bu endi dekabr ayına kelip çıktık. Yakında endi yanı yılga kiremiz ve biz stüdiyada elbette ki oturup bu gibi meselelerde laf etmek kolay. Ve mutlaka bizni seyretkenlerde aytadır. Ya bular ne anda işte oturup laf eteler. Laf etmekten gayrı ne yapıla 6 yıl geçti. İşte pek mühim bu gibi meseleler ne yazık ki çözülmedi. Endi yanı yıl kele 6. yıl olacak. Buna cebimden çıkarıp da bunu yaptım dep eminlikle aytabilirsiniz mi? Men? Siz. Men tek özüm yapkanım kıskadan ayta bilem. Biz taraftan kaysı bir grup var edi. Aslında da 15-16 sene 2015-2016 senesi böyle bir memorandum tuzgen edik. Aslında bu Kırım'ı işgalden kurtarmak, bu Kırım Tatar meselesi esasında böyle bir strateji kurulmasında. Allah'a çok şükür bugün ben belirlesem de bu mesele herkes onu anlay ve lakin devlet tarafından bu adımlar yapılmıyor. Ama böyle bakacak olsanız geçken hakimiyette 14 senesi kabul olungan edi. Kaysı bir neler. Sonra bir şey kabul bir de bir karar alınmaganına bakmadan işte o meseleler koteriledi. Ve bu yerde size aytıp geçkeningizde can var edi. Geçken hakimiyet tarafından ve aynı zaman bu dış işler Nazirliği tarafından çok büyük işler var olgan edi bizim milli problemimizin aydınlatmağa. Hatta bayrağını
konsuller ve elçiliklerde de bayrağını koterdiler. Bu hakikaten de bu iş yapılaydı. Ben bilmiyorum. Şimdi galiba yok. Ve eğer de yapılmasa ben belirlesem Ukrayna yutkuza. Ama bu kadar ogi adım atıp da hakka adım atmak çok. Bu bizge göz açma yardım olacak bu faktlar ama Ukrayna kelgende o yutkuzganını göreceğimiz. Mına bugün de böyle bir meraklı haber peyda oldu. Onu da sizinle laf etmeye isterdim. Yedinaya Россия firqasının demek partiyasının azası Ukraynaga kelip çıkan sanki dersin Xerson vilayetine dış pasaportunu yapmak için, çet el pasaportunu yapmak için onu da elbette ki Xerson vilayetinde tuttular. Mahkeme etmek sorgudan geçirdiler ve bu hafta keliniz asker vatandaşlık teşkilatının komandirinin muavini Evelina Arifova ne aytkanını dinleyik. O Kırım işgalinin faal iştirakçilerinden biridir. Hatta sözde Kırım kaytarılığı boyunca Rusya Federasyasının Müdafaa Nazirliğinin ordeninin takdirlendi. Bununla beraber o Yedinaya Россия partiyasının azasıdır. Şimdi kalançak geçit noktasında sorgudan keçi sonunu Xerson'a mahkemeye alıp gidecekler ve mahkemeden evvel tahkikat başlatılacak. O Xerson'a Ukrayna'nın çetel pasportunu almak için çıktı. Anlaşılganına göre işgalcilerin pasportlarının bir şey yapıp olamay. Cesaret. Bu nasıl cesaret? Ukrayna kıtasına kelip Yedinaya Россия partisinin azası olup da çetel pasaportunu almağa istemek. Kimden cesaret alalar bunu? Anda cesaretlik değil. Ben belirlesem o kaysı bir taktik işlerin. Mahsus yapılacak. Ona bakalar keçip olacağım ve keçip olamağın özünde ne şekilde meseleler, kaysı bir neler götürülecek ve ilahi. Ya bu oturtabilirlerdi bu adam, bu büyük risk. Bilesem, böyle bir oyunlarda bir insanın ömrü çok ne de gel. Ya buna biz göremiz ki bu işin sonunu hakkında laf edecek olsak, biz göremiz ki Ukrayna kıtasına işgal etilgen Kırım'dan hatta bazı ihanetçiler, kolaborantlar da kelgen edi akılınızda olsa bu işgalci sport naziri sonra sağlık saklav, sözde sağlık saklav naziri kelgen edi kıtaga. Onlarını tutup sonra Kırım Muhtar Cumhuriyeti'nin prokuraturası böyle yollap evge yolladı. Bu da böyle olacak mı? Yani bizim bu hukuk korçalayıcı organlarının bilmeyeyim faaliyeti yetişmiyor mu? Mahin etma ne şekilde bu mesele bitecek ama biraz geçende gelgen o nazirlerinin bu şahsının biraz farklı tercümeleri ve onların iştirakı bu işgal etilgen zamandaki iştirakı ayrı. Aynı zaman bu şahs, bu Kırım Samabaronası'nın azasıydı, yanlışmasam. Destekledi pek işgaline. Samabaronan cinayi işlerin neticesinde bayağı adam kayıp oldu. Onlar adam öldürdüler. Adam hırsızlar joyuldu. Biz bilmeyik sağlarım, ölülerim. Çünkü ölüleri tapılmadı. Ondan sebep biz ayıp olamayız hayda. Aynı zaman o Samabaronanı işin neticesindeydi. O başka mesele kim onlara buyruk beriydi. Ama bu cinayetlikini yapan o insanlarıydı. Ya bana sizin düşüncenizge göre bu gibi meselelerini Ukrayna devleti, hakimiyeti nasıl çözmeli? Çünkü biz göremiz Kırım'dan bu ihanetçiler keli, sonra Kırım'a olsun çet el devletlerden milletvekilleri böyle keliler aklınızda olsa bu Bundestag'ın milletvekilleri böyle keli alternativa для Germaniya firqasından Kırım'a bilmem de Türkiye'den bazıları keli, Türkiye'de keliler balbek onda çıkışta bulmak ise bu ne olacak? Çünkü bu bütün mesele nege keliptir hele.
Kırım'ın bugünkü statüsü o Rus Federasyon subjekti. Ve lakin Rusya'nın subjekti. Ona göre bizge degen aha. İşte evet biz onu tanımayız ve lakin onların ana yasasında o yönde kırsetildi. Biz tanımayız o başka mesele. O Rusya'nın içinde kanuni bir yer aldılar. Bu birinciden. Ve ekseriyetle onların bu dış propagandası nege esaslanıp kurula? Yani anda referandum geçirdiler ve Kırım ehalisi o isteğiyle Rusya'ya kırdı. Çünkü Kırım o zaman muhtar cumhuriyetiydi. Bu yerde Ukrayna aslında gözünü açmak gerek ve akılını toplamak gerek. 27 senenin içinde biz kötere bu meselemizin biz anlatıp olamadık onlarga. Biz o vakitte aytaydık bu Rus muhtar cumhuriyeti yani Ukrayna'nın serbestliğinin boğazında tutkan parmaklardır. Ama onlar anlamaydılar, istemeydiler anlama ve bizim aklarımızı tanımadılar. Şimdi ben için aytam, o statüsün biraz şaşmalatmak için, tepretmek için bizim aklarımızı tanımak ve yerine getirmekten başlamak gerek. Sağ olunuz, Kırım Tatar Milli Hareket veteranı Sinaver Kadyrov studiyamızın misafir edi. Teşekkürler. Saygılı dostlar, 5 dakikadan haberlerini seyretmege, Zaman informasyon programmasını seyretmege unutmanız. Koşkenç. Kırım Tatarım, bu büyük bir gururumdur. Kırım Tatarım, katıram ecdadımdan miras olgan gayret. Kırım Tatarım, ah cesur kalkım, korgensin sen nice bela ve felaket. Kordun icret, akaretler ama yıkılmay. Baş egmey, her şeye karşı turdum. Namusuna iftiralar töktüler. Lakin temiz ve paktır Kırım Tatar adım. Kırım Tatarım, yüreğim kuneştir. Bulut örtse bile, sevem halkımızını. Korku bilmez, saf gönüllü, cesaretlisiz. Men temenna etem ogumuzda. Sorar ise menden biri, sen kimsin? Söyle halkın tertip nizam ve adetini. Aytırım. Bu büyük bir gururumdur. Şükür. Kırım Tatardır milletim. Середа, 4 грудня, 2113-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас.
1 загибла та 18 постраждалих. Такі попередні наслідки жахливої пожежі в Одесі. Там сьогодні близько 10-ї ранку запалав коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Зайнялося на 3-му поверсі 6-поверхової будівлі. Полум'я розповсюджувалося так швидко, що вже за годину палало 2 поверхи. Загалом на площі 2000 квадратних метрів. Будівля горить і досі, хоча загасити пожежу намагаються 7 десятків вогнеборців. Місцеві ЗМІ повідомляють, що в лікарні померла викладачка коледжу. Ушпиталено 18 людей, серед них 5 пожежних. На момент займання в будівлі перебувало 400 людей. За даними очевидців, рятуючись від вогню, вони вистрибували з вікон. Рятувальники евакуювали 40 чоловік. Обмін всіх на всіх до Нового року. Це питання президент Володимир Зеленський хоче підняти під час зустрічі Нормандської четвірки в понеділок у Парижі. Про це глава держави заявив під час спільного брифінгу із прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Крім того, Зеленський хоче під час Нормандського саміту обговорити повне припинення вогню на Донбасі та виведення звідти російських збройних формувань. Шведський прем'єр своєю чергою запевнив, його країна підтримує територіальну цілісність України та засуджує незаконну анексію Криму. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Якщо всі сторони захочуть припинення війни, як цього хочемо саме ми, то ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ. Швеція підтримує суверенітет України, а також ми рішуче засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексію Криму Росією. Ми цінуємо усі зусилля України, спрямовані на відновлення миру на Донбасі. Ми вважаємо, що зараз настав час для Росії взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Документ, який підпишуть у Парижі 9 грудня під час зустрічі у нормандському форматі, майже погоджено. Про це міністр закордонних справ України Вадим Пристайко розповів журналістам у Лондоні на полях саміту НАТО. Документ – це не остаточна версія угоди, лише робочий варіант. Зокрема, йдеться про 3 позиції – розведення сил, обмін полоненими та розмінування. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. Чималі сподівання на зустріч Зеленського і Путіна покладає президент США. Дональд Трамп певен, що розмова 2 президентів може призвести до миру в Україні. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що прийдешня зустріч з Україною і Росією дуже важлива. І є можливість, що дуже великий прогрес може бути досягнутий. Я думаю, що це дуже важливо для України, але і так само важливо з точки зору Росії, що вони не працюють угоду, мир. Адже бої тривають вже довгий час, надто довго. Не лише заявою єдиною, окресленням червоних ліній для влади опозиція не обмежилася. У фракції «Батьківщина» кажуть, потрібен план дій щодо реінтеграції окупованих територій. Свій варіант із 8 кроків фракція вже направила президентові, щоб продемонструвати міжнародним партнерам національні інтереси України на нормандській зустрічі. Містить пропозиція, зокрема, і пункти щодо фінансування тимчасових органів влади Автономної Республіки Крим. Допомога спочатку людям. Допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти.
Автономної Республіки Крим. Ну, у нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований на нашій території. Конгрес США ухвалив резолюцію проти повернення Росії до Великої Сімки. Таке рішення було ухвалене через окупацію Кремлем Криму та розв'язання війни на Донбасі. Голоси «за» віддали 339 конгресменів, проти – 71. У резолюції йдеться про підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Також в ній засуджуються агресивні дії Росії в Криму та на Донбасі. Зазначу, що G7 – це міжнародний клуб лідерів світу, куди входять США, Канада, Великобританія, Німеччина, Франція, Італія та Японія. До загарбання українського Криму до 2014 року цей формат називався G8 і до нього входила і Росія. Однак за агресію її виключили із лав організації. Повернення Москви, як заявили лідери країн-учасниць, залежить від нормалізації відносин з Україною. 7 обстрілів із забороненого мінського озброєння, але, на щастя, без втрат. Такою була минула доба на Донбасі. Старогнатівку і Красногорівку бойовики накривали із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По Лебединському гатили із гранатометів, кулеметів та мінометів. За даними Міноборони, Росія продовжує посилювати терористів на Донбасі своїми кадровими військовими. Напередодні президент Зеленський присвоїв звання Героя України посмертно 2 офіцерам СБУ – Денису Волочаєву та Дмитру Каплунову. Вони загинули в неділю, підірвалися на ворожій міні у так званій «сірій зоні» на Донбасі. Відмічено прибуття з території Російської Федерації на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях додаткових снайперських та диверсійно-розвідувальних груп, а також підрозділів спеціального призначення. Більшість особового складу зазначених підрозділів складають кадрові російські військовослужбовці, які пройшли відповідну підготовку в навчальних центрах і польових таборах Південного та Західного військових округів Збройних сил Російської Федерації. Окупаційне судилище над кримськими татарами. У російському Ростові продовжують розгляд по суті сфабрикованої справи проти 8 бахчисарайців, так званої другої бахчисарайської групи. Кримців росіяни звинувачують у тероризмі. Напередодні окупаційна Феміда продовжила чоловікам запобіжний захід тримання за ґратами до лютого 2020 року. А під час іншого засідання був заслуханий так званий свідок ФСБ. Попри неволю та надумані звинувачення, фігуранти цієї справи залишаються незламними. Подробиці далі в сюжеті. Незламна квітка. Незвично в залі суду звучить поетичний образ, описаний Львом Толстим. Переїхана колесом рослинка в народі названа татарином. Рослина, що гордо підняла квітку посеред брудної дороги. Фігурант так званої справи про тероризм Сейран Салієв цитує великого письменника Миролюба. Экоэнергия, подумал я. Все победил человек, миллионы трав уничтожил, а этот все не сдается. Суд розглядає справу по суті. Слухає свідка обвинувачення. Це співробітник ФСБ. Він переповідає доноси свідків. Вони кажуть, у Бахчисарайській мечеті готувалася змова «Замах на державний лад Росії». Звучить загрозливо, а от підтвердити ці гучні обвинувачення нічим. Эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет. На лаві підсудних заарештовані у жовтні 2017-го Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мемет Білялов, Сейран Салієв, Сервер Закір'яєв і Ернес Аметов. Та у травні минулого року Сервер Мустафаєв і Едем Смаїлов. Хочу сказать, что мы не сдаемся, мы держимся, альхамдулилля, и только вперед. Мы, не опуская головы, зная, что правда за нами, идем только вперед, да, и иншаллах сдаваться мы не собираемся. На обличчях посмішки, в очах твердість та впевненість. І тільки родичі розказують, якою ціною. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы.
Усіх в жахливих умовах доправили з рідного Криму до російського Ростова. Це вже після майже 2 років у СІЗО. Але найбільше болять не знущання тюремників, голод чи відсутність ліків. Найбільше мучить зрада кількох людей зі свого народу, яких Кремль таки зумів зламати. Сабрі, Рамазан і Білял – мої співвітчизники. Як нас вчить релігія, я хочу вас, так скажемо, виправдати. Можливо, ви насправді не знали, не розуміли і, прогнувшись, зробили те, що сказали. Можливо, розуміючи, спеціально зробили те, що зробили. Як би не було, Всевишній знає більше і бачить це. Це теж народ, але який не здався. З десяток людей піднялися серед ночі і виїхали за майже 1000 кілометрів з рідного Бахчисараю до Ростова. Під шаленим дощем і в холоді вони вистояли перед судом. В зал їх не пустили і не почули, як вдячно для них з-за ґрат прозвучала пісня. Бахчисарай аралыклары яшлыгым сезнен баглым. Суд продовжив арешт до лютого 2020-го. І всі підсудні чітко знають, що на них чекає. Ще продовження, ще й, можливо, довгі роки за ґратами. Але спаплюжена квітка, про яку читав політбранець, виживе і підніметься до сонця. Несмотря на то, что это колесо репрессий крутится, мы будем продолжать свою борьбу. Владислав Стужук, Заман, АТР. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 16-й за Києвом. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgiyle толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Хорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleykum Edem Ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekiyor. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, geleceği bu devletlerin ben bilesem
yüksek derecede olacak. Onun için Türk tillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar tilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Allandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prinsiplerinden bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Лявер Османов. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda?
Meni kim qırpalar ekan bu dünyada? Qırımım, eğer sen olmasan dünyada. Seni kim sızlatır ekan bu dünyada? Seni kim yırlatır ekan bu dünyada? Seni kim ağlatır ekan bu dünyada? Qırımım, eğer men olmasam dünyada. Sen meni qorchala muqaddes Qırımım. Kalbimni parçala muqaddes Qırımım. Sesimni parçala muqaddes Qırımım. Sana qul olurum, sağ kalsam dünyada. Yurtuna qul olmak baktır bu dünyada. Vatanlı baxtsızlar yoktur bu dünyada. Qırım, sen benim için taxtsın bu dünyada. Senin için ölerim, sağ kalsam dünyada. Триває інформаційний день на АТР. Мене звати Катерина Вишневська. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Звичайно ж, великий привіт у наш Крим. Найближчі 3 години будемо говорити про все, що для вас важливо і цікаво. Долучимо до нашої розмови найкращих експертів, народних депутатів, фахівців. Тож робіть гучніше, ми починаємо. Парламент надав добровольцям статус учасників бойових дій. Утім, нардепи мають претензії до закону. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Очільник МЗС розповів, який документ підпишуть. Рада обговорить продаж землі. Опозиція каже, на парламентські слухання запросили не тих аграріїв. Верховна Рада сьогодні провела ранкове засідання. Як воно минуло і що обговорювали народні депутати, знає наша Мілена Амедій. Вона від самого ранку, як завжди, слідкує за роботою парламенту. Є зараз з нами на прямому зв'язку. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, як минув сьогодні день у Верховній Раді України. Салям алейкум, Катерина. Отже, сьогодні в наших депутатів на порядку денному було лише 4 законопроекти. Перший з них стосувався статусу учасників бойових дій, а другий про ринок електроенергії, і ще 2 пов'язані з медициною. Але наші депутати сьогодні встигли набагато більше, ніж запланували. Отже, щодо учасників бойових дій. Почали вони саме з нього, і таким чином стосується він тих людей, тих добровольців, які виконували бойові завдання в зоні ООС та в зоні АТО. Проект закону прирівнює їх якраз до учасників бойових дій. І от під час розгляду цього законопроекту стався такий скандал через неоднозначне трактування однієї з правок. Європейська солідарність дуже обурилася та сказала, що таким чином тепер можна усіх бойовиків, навіть сепаратистів, теж називати учасниками бойових дій. А через це вони можуть мати якісь особливі навіть пільги. Був справжній скандал, і от сказали ще європейській солідарності, що слуги народу цією правкою просто нівелювали усю суть цього законопроекту. Оголосили перерву на 15 хвилин і таки змогли дістатися консенсусу. Полягає він в тому, що днями будуть запропоновані ще декілька законопроектів, які будуть уточнювати статус волонтерів-медиків, зокрема, та угрупувань, які взаємодіють в зонах АТО зі Збройними силами України. Щодо голосування, то цей законопроект підтримали усі, окрім опозиційної платформи «За життя». Вони взагалі не голосували. Тепер щодо опозиційної платформи «За життя», що ж вони сьогодні встановили справжній такий сумний рекорд у Раді 9-го скликання.
депутат Володимир Кальцев. Виявилося, що 8 разів, уявіть собі, кнопкодавив вчора під час розгляду правок у законопроекті про роботу Державного бюро розслідувань. Це ж журналісти зафіксували. І ще один раз він проголосував за свого сусіда при реєстрації на вечірнє засідання. Дмитро Разумков, спікер парламенту, подякував журналістам, нашим колегам, за таку пильність, а з порушником тепер будуть розбиратися у регламентному комітеті. Такий от сумний рекорд, на жаль, побили в опозиційній платформі «За життя». А у сесійній залі навіть пропонували ввести нарешті вже кримінальну відповідальність за такі порушення. Дмитро Разумков сказав, що це цілком підтримує. І таких нарахували поки що лише 3 людини, які за кримінальну відповідальність. Ну, зараз ми чекаємо на масштабні громадські слухання щодо реформи землі. Обговорюватимуть вже о 15-й годині. Не згодні вже отут, під стінами Верховної Ради, з прапорами, з плакатами вийшли. Знаємо, що окрім депутатів заслухаємо ще аграріїв. Поки що зала закрита, але о 15-й обіцяють, що журналістів таки пустять. Буде дуже гаряче, тож не перемикайтеся, буде цікаво. Кореспондентка була наживо з Верховної Ради. Чекає на початок парламентських слухань стосовно ринку землі. АТР транслюватиме це наживо, не пропустіть. А я долучаю до нашої розмови народну депутатку від фракції «Слуга народу» Ірину Верещук. Пані Ірино, вітаю вас. Сьогоднішній день у Раді. Яким він був? Чи все встигли, що запланували? Доброго дня, вітаю усіх. Так, сьогодні був черговий насичений день. Не все ми встигли, звичайно. Залишилось 3 законопроекти, але тим не менше ми продовжимо уже невдовзі. Сьогодні справді буде дещо, можна сказати, така акцентована подія. Це парламентські слухання щодо відкриття ринку землі, де всі фракції без винятку, в тому числі і аграрні організації, і ті люди, експерти, які записались і змогли, так би мовити, пройти через комітет і будуть допущені, щоб виступити з парламентської трибуни, зможуть сказати своє слово, в тому числі і до президента, до уряду, і до парламенту щодо і концентрації земель в одних руках, і чи можна, чи не можна продавати українську землю іноземцям і так далі. Сподіваюся, що після таких слухань кожен для себе певні висновки зробить. Також, пані Ірино, зараз дуже так гаряче обговорюється тема нормандської зустрічі у Верховній Раді. Також ми бачили з цього приводу думки. А що думаєте ви? Чи дійсно має зараз парламент теж напередодні цієї зустрічі сказати своє слово? Були пропозиції обмежити якісь червоні лінії? Чи готується якась подібна заява? Така заява була виголошена опозицією вчора на парламентському засіданні. Вони виголосили, так би мовити, маніфест чи звернення щодо червоних ліній. Я вважаю таку заяву політичною, але зрештою парламент – це той орган і те місце, де потрібно робити політичні заяви. Отже, опозиція скористалась можливістю парламентської трибуни і звернулася до президента Зеленського з так званими червоними лініями. Але варто зазначити, що президент Зеленський перед тим про такі червоні лінії уже говорив. Отже, ця заява не суперечить тим позиціям, які будуть відображені. Я дуже сподіваюся, і ми 9 грудня це побачимо і почуємо у документі під час зустрічі в Парижі. Пані Ірино, ще сьогодні так було про закон про добровольців, що їх прирівняють до учасників бойових дій. Що про це думаєте? Чи є у вас якісь зауваження до цього закону? Ми голосували за цей закон у другому читанні, дійсно 2045, однак там була маленька заминка, тому що вдалося, чи не вдалося навпаки, ми проголосували одну поправку, яка викликала шквал обурення у опозиції. Ми зустрілися, переговорили, знайшли спосіб вийти з цього стану, і закон був проголосований в цілому. Загалом це дійсно дуже потрібний закон, на який чекали і 19 разів робили спробу проголосувати у 8-му скликанні, але він не був проголосований. Сьогодні він є проголосований, і добровольці отримають учасника бойових дій. Дякую, пані Ірино, що долучилися до нашої розмови. Ірина Верещук, народна депутатка від фракції «Слуги народу», була з нами наживо. А я запрошую до студії Сергія Тарана, голову управління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір». Пане Сергію, вітаю. Проходьте, будь ласка.
Так, обговорювали ми зараз день у Верховній Раді України. Зокрема, закон про добровольців так званих. Верховна Рада надала їм статус учасників бойових дій. Втім, у «Європейській солідарності» запевнили, що закон містить небезпечну правку, яку слухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. Тільки що 215 «Слуг народу» підтримали поправку, якою можливість дали лазейку, що статус можливий учасника бойових дій отримують бойовики, сепаратисти і таке інше. Ця поправка була протягнута в тіло закону, і ми зараз намагалися насправді її ліквідувати з цього закону. Але ми бачимо, що в нас тут голубі міра з колорадськими значками, знаєте, під вишиванками, які засіли в перших рядах. Вони протягують поправки, які нивелюють саму суть Ірина цього Володимирівна, закону. я дуже вибачаюсь. Якщо знову будуть образи в Верховній Раді України про колорадські значки, про вишиванки, про свастику, про будь-які інші атрибути, то давайте все ж таки по-іншому ставитись до своїх колег. Також голова Верховної Ради Дмитро Разумков запевнив, що закон іще доопрацюють. Слухаємо спікера парламенту. Сьогодні чи днями буде зареєстрований законопроект, який врегулює ту колізію, яка склалася під час розгляду правки номер 15. Паралельно з цим буде внесено уточнення щодо визначення підрозділів, які взаємодіють з командуванням ООС. Ми, якщо не буде заперечень в залі, скоротимо строки підготовки та надання альтернативних до цього законопроекту і достатньо швидко зможемо його розглянути на наступному пленарному тижні. От такий закон, і от така там була помилка, чи це може не помилка, це припустилося її через неуважність, чи це хтось міг навмисно це все протягнути, бо дійсно тут таке питання, воно слизьке, і ми до цієї теми також у цьому статусі Донбасу особливого так торкалися. Оце одне і те саме, чи все-таки через цей турборежим знову якісь помилки? Та я не думаю, що тут лише помилки. Річ у тім, що є підстави вважати, що подібні поправки, які урівнюють статус добровольців і статус оцих терористів, є підстави для цього. Чому? Тому що, наприклад, радник РНБО Сивохо прямо каже, що для того, щоб настав мир, треба, щоб всі одне одному пробачили. Україна має вибачитись перед Донбасом, це його цитата. Ну, очевидно, Донбас перед Україною, чи як там він собі уявляє. Я перепрошую, а люди, які такі пропозиції вносять, вони взагалі розуміють, яка може буде реакція тих самих учасників бойових дій серед українських добровольців на подібні взагалі норми? Реакція суспільства, не лише добровольців, буде дуже однозначною. Це буде, таке ніхто не прийме. І саме тому я постійно кажу, що подібні плани так званого миру призведуть до більшого конфлікту. Тільки це буде вже конфлікт всередині країни, а не лише на окупованій території. Саме тому, що існують такі дуже дивні поправки від офіційних осіб, наголошую, від радника РНБО, який є відповідальний за інтеграцію Донбасу, саме тому, що є такі пропозиції, виникають питання, чи подібні речі, які пропонували сьогодні в закон, чи це є випадковість, чи це є цілеспрямована політика, яка має на меті статус ветеранів, добровольців, які воювали за Україну, і статус терористів поставити на один юридичний рівень. Так, взагалі тут виникає питання, як це опиняються такі подібні правки у сесійній залі. Взагалі так кажуть, що виправлять. Що ви про це думаєте? Добре, якщо там є, наприклад, як зараз депутати Європейської солідарності, які це побачили і виправили, а якби не побачили, то, напевно, за це було б і проголосовано. Це було б і проголосовано, тому зараз дуже важливо дивитися уважно за кожним кроком і розуміти, що такі так звані непорозуміння, вони можуть бути не лише в сесійній залі, а, наприклад, на нормандській зустрічі. Чому? Трошечки пізніше. Тому зараз дуже уважно за цим треба стежити. І закон, безперечно, потрібний, але через те, що справді і в залі парламенту, і в владі є люди, які бачать російсько-українську війну крізь призму російської пропаганди, через ці речі ми повинні бути дуже уважними, наскільки такі закони справді ухвалюються в інтересах України. От сьогодні ще о 15-й, нагадаю, телеглядачам не пропустіть, транслюватимемо це наживо, буде обговорення відкриття ринку землі у Верховній Раді, такі парламентські слухання. Чого від них чекаєте, що там можуть взагалі говорити і які питання мають, перше за все, врегулювати у цій дискусії? Насамперед, я очікую те, що припиниться оця ненормальна
парадоксальна дискусія, коли у нас кажуть, що всі ті, хто є проти того законопроекту, який пропонує «Слуга народу», то всі ті проти ринку землі. От давайте зараз долучимо трошки інформації, послухаємо Юлію Тимошенко, лідерку «Батьківщини». Вона запевняє, що на ці парламентські слухання аграріїв пускають за квотами, за якими. Слухаємо Тимошенко. Мені дуже прикро, що перший раз в стінах Верховної Ради ці парламентські слухання громадські проводилися таким чином, що були розписані квоти. Меншість була віддана і сказали, ну там ви розписуєте, кого ви приведете, але більшість за квотами приводиться сьогодні в зал в 15:00 тих, хто буде наполягати на продажі землі, хто буде наполягати на тому, щоб Україна отримала в цілому ті закони, які стосуються, по суті, позбавлення України сільськогосподарської землі. А втім, представниця монобільшості Ірина Верещук каже, що закон про ринок землі не буде в такому вигляді, в якому є. Далі слухаємо її пряму мову. Обіцяю, що буде і цікаво, і корисно, тому що нам потрібно зрозуміти позиції сторін, оцінити на сьогодні ситуацію, бо ми маємо між першим і другим читанням дуже мало часу, це 4 тижні, аби вже продемонструвати результат. А результатом мають бути внесені поправки, прийняті комітетом і проголосований закон. Якщо такі поправки будуть внесені, а їх і більше 4 тисяч, а отже їх дуже багато, і такі поправки знайдуть необхідну кількість голосів у залі, це буде добре. Якщо ні, ми будемо думати далі, що робити. Однак в тому вигляді, в якому є закон, він точно не буде. Народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко теж розповів, чого очікує від цих парламентських слухань. І давайте почуємо Олексія Гончаренка. Саме головне, щоб те, що сьогодні прозвучить на слуханнях, було враховано, щоб це не було просто для галочки, щоб випустити пару. Взагалі ситуація дуже небезпечна, там 3000 правок, я не бачу поки що, не чую чітких заяв від монобільшості, що вони збираються врахувати принципові речі, а саме радикальне обмеження в одні руки, продажу дійсно українським фермерам, щоб український селянин міг не тільки продати землю, але й купити землю, щоб ми запустили не земельний базар, а дійсно земельний ринок. Так, почули думку народних депутатів, і мова йде про 1000 поправок. Чому? Саме тому, що у нас дуже хибна була дискусія, що всі ті, хто проти ринку землі, вони автоматично, це ті самі люди, що проти цього закону. Хоча це різні речі. Наприклад, ринок землі потрібен Україні, сумнівів немає. Але реформа ринку землі може бути різна. Може бути в інтересах великих аграрних підприємств, які можуть володіти величезними паями землі. І це от такі моделі, зокрема, прийнятні в Латинській Америці. А можна йти європейським шляхом, де акцент робиться на малих фермерських господарствах, які розвивають набагато більшу лінійку аграрних продуктів. І саме головне, вони утримують інфраструктуру на селі, яка не розбігається в міста і не поповнює бідні фавели, як в Латинській Америці, а справді працює на місцях. Дійсно, при нашому потенціалі тут можна це зробити дуже грамотно. Дискусія потрібна, до чого призводить та чи інша модель ринку землі. А у нас це зводилось до того, хто проти ринку землі по моделлю слуг, то значить проти ринку землі. Так я сподіваюся, що на цих парламентських слуханнях, зокрема, будуть внесена ясність щодо того розміру землі, який може володіти кожен громадянин. І дуже важливо ще запровадити механізм контролю, що буде з тою землею, якщо вона використовуватиметься не за призначенням. Так, вибачте, я вас зараз переб'ю, бо з нами на прямому зв'язку є Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Він перебуває зараз у парламенті, де буквально за 20 хвилин розпочнуться слухання стосовно ринку землі. Пане Денисе, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, з чим ви прийшли до парламенту, що будете пропонувати і чого взагалі чекаєте від цих слухань? Доброго дня. Бачите, вже кілька місяців в Україні точиться питання, над питанням дискусія найбільше, це обіг земель сільськогосподарського призначення. І ви бачили, скільки разів аграрії виходили і до стін Верховної Ради, і на головній магістралі. Сьогодні в парламенті, як не логічно це звучало, але вже після першого читання проводяться слухання щодо запропонованого варіанту обігу земель сільськогосподарського призначення. Ми сьогодні прийшли з чітким меседжем озвучити ті правки, які ми будемо подавати до другого читання. Ці правки стосуються...
Так, на жаль, перервався зв'язок. Почули ми Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Він от зараз готується саме так до цих парламентських слухань, які ми обговорюємо. Так, дійсно, це питання, тут дуже багато питань до цього ринку землі. Але є ще одне дуже важливе питання, яке під час першого читання не звучало. Окуповані території. І як бути тут, як відкривати цей ринок землі, і що ми маємо робити зараз, які, можливо, запобіжники ставити, бо маємо дуже суттєву частину України зараз окуповану. Окупована територія, вона є територією України, тому ті закони, які будуть діяти щодо ринку землі, будуть діяти на цих територіях. Інша річ, що поки що Україна не може гарантувати виконання цих законів. Але я би тут бачив інше питання. Тут все-таки основний акцент має робитися на прорахунках, які покажуть ефективність від тої чи іншої моделі ринку землі. Тому що моделі ринку землі можуть бути різні. Дуже важливо зважити цифри, подивитися наслідки, подивитися на соціальні наслідки, які призведе та чи інша модель. І, звичайно, якщо буде вдала реформа землі в Україні, ринку землі, то, звичайно, це полегшить реінтеграцію окупованих територій. От продовжимо тему взагалі цієї агресії окупованих територій. Нормандська зустріч вже менше тижня до неї залишається. Сьогодні був у нас у гостях в Україні прем'єр-міністр Швеції. І під час зустрічі з ним президент Зеленський розповів, що обговорюватиме на зустрічі Нормандської четвірки. Слухаємо президента. Ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь. Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Міністр закордонних справ України розповів, що домовилися записати у рішенні Нормандської зустрічі. Про це Вадим Пристайко розповів журналістам під час саміту НАТО. Давайте послухаємо голову МЗС. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. Так, привідкрив трошечки завісу Вадим Пристайко. Ця нормандська зустріч і цей документ, якщо він буде підписаний, що зміниться? Ми ж його не бачили, цей документ. В тому-то і іронія, що ми про цей документ дізнаємося з засобів масової інформації закордонних, або від Пристайка, який так само говорить іноземним журналістам. Ми про формулу Штайнмайєра теж дізналися від іноземних журналістів. І тому я не бачу, щоб ми навіть могли щось говорити, бо ми не бачили цього документу. Єдине, що хочу зазначити, що, на жаль, не багато у нас гарних очікувань, тому що раніше, подивіться, яка у нас дискусія велась перед кожною нормандською зустрічю і взагалі подібної зустрічі в Україні. Завжди велась дискусія яка? Чи посилить Захід санкції щодо Росії? В яких галузях будуть санкції? Чи отримає Україна додаткову летальну допомогу після того, як Росія вкотре не буде виконувати мінські домовленості? Що ми зараз обговорюємо? Які Україна здасть позиції? На яких умовах ми згодимося на вибори? От зараз президент говорить, ми піднімемо питання про контроль україно-російського кордону. Ну нічого собі. Так як взагалі можна про якийсь політичний процес говорити, якщо в нас не буде гарантій, що ми там будемо. Так і про санкції я зараз розумію, де дискусія, щоб зберегти їх взагалі. Дискусія
Я чув лише за останній місяць слово санкції з уст президента двічі за останній місяць. А раніше це було постійний рефрен будь-якого дискурсу. Раніше у нас на нормандській зустрічі була атакуюча позиція. Зараз у нас оборонна. Тому я думаю, що найоптимістичніший сценарій, який можна очікувати, якщо так відверто від цієї зустрічі, це те, що все залишиться як є. Так само санкції залишаться, і так само Україна буде отримати підтримку Заходу. Якщо цей нульовий варіант залишиться, я думаю, що це буде оптимістичний варіант. Інше риторичне питання, для чого взагалі було так поспішати на цю зустріч, відводити війська і оголошувати про те, що ми готові на формулу Штайнмаєра, якщо ми не уявляли собі, що ця зустріч завершиться з оптимістичним для України сценарієм. Ну, тим не менше, до неї готуються. От президент провів нараду із силовиками, а далі повідомлення прес-служби очільника держави. Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо неприпустимості розв'язання проблеми окупованих територій військовим шляхом і необхідності досягнення миру на сході України політико-дипломатичними методами. Секретар РНБО Олексій Данілов висловив упевненість, що за підтримки міжнародних партнерів Україна зможе повернути тимчасово окуповані території та припинити воєнні дії. На нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. А от голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв у свою чергу назвав недолік перемовного формату нормандської зустрічі. І далі слухаємо Ескандера Барієва. Каким образом Российскую Федерацию затянуть в процесс, каким образом повлиять на то, чтобы Российская Федерация все-таки села за стол переговоров и начала обсуждать восстановление целостности Украины и конкретно говорить в комплексе как о проблеме Донбасса, оккупированного Донбасса, так и о проблемах оккупированного Крыма. И, соответственно, мы видим, что Российская Федерация всячески дает определенные посылы, что тема Крима закрита, і ми к ній не будемо возвращатися. От як зараз дійсно має себе поводити Україна, бо так, дійсно, з боку Російської Федерації лунають ці заяви, що це питання ми не будемо піднімати в рамках нормандської зустрічі, і дійсно вони можуть це використовувати як геополітичну зброю, але ми ж не можемо зараз теж припуститися на такі пропозиції. Потрібно чітко заявляти, що Крим не сходить з порядку денного. І навіть якщо ми говоримо на нормандській четвірці про ситуацію на Донбасі, постійно треба з міжнародним партнером піднімати це питання. І я думаю, що треба також говорити, що санкції з Росії навіть неможливо знімати до тих пір, поки не лише окупована територія Донбасу не повернеться під контроль України, а й Крим. Постійно про це треба наголошувати. Саме тому, що ми не окреслюємо чітко свою позицію, а говоримо лише про абстрактно дипломатично-мирний шлях вирішення конфлікту, саме це дає міжнародним партнерам підстави думати, що, можливо, ми готові на якісь неприйнятні компроміси. І одним з таких компромісів може бути, що ми давайте забудемо Крим або винесемо задушки, а колись про це згадаємо. Оце неприпустимо, тому це питання, воно не має входити в будь-яку зустріч, навіть якщо ця зустріч присвячена лише Донбасу. Ну, а взагалі, от щодо цієї нормандської зустрічі, дуже багато таких і страхів, і напруги навколо неї. От чи дійсно вона, а те, що вона відбувається, це якийсь для нас є позитив і якийсь крок, як то про це казав, наприклад, президент у своєму влозі? Ну, я ж про це вже говорив, що я не бачу оптимістичних очікувань, тому що я не уявляю собі той сценарій, від якого Україна би виграла. Ну, якщо б ми, наприклад, уявимо, як говорить президент, що Росія забирає свої війська, ну, по-перше, треба розуміти, що в всіх гарячих точках, які є навколо Росії, присутні російські війська. Росія не вивела війська ні з Придністров'я, ні з Кавказу. І там є російські війська. І для Росії це інструмент зовнішнього впливу на інші країни. По тій простій причині, що інших інструментів у неї немає. Ні економіки в неї немає, ні інституцій немає. І тому вона присутня. Через військові конфлікти вона намагається впливати на інші країни. Як можна за 1 годину переконати Путіна бути добрішим і вивести війська, я не уявляю. Ну, це все одно, що залізти до скаженого вовка в клітку і переконати його за годину стати вегетаріанцем. Це неможливо. Тому я не вірю, що Росія так швидко змінить свою зовнішню політику. Я вірю в те, що на Росію треба тиснути. Санкції, дієва армія і дипломатичний фронт – це ті інструменти, які показали вже свою ефективність. Вони, до речі, свого часу показали свою ефективність, ще коли існував Радянський Союз. Тоді так само, такими самими методами, Захід тиснув на Радянський Союз, і ми знаємо, чим це закінчилось. Інших інструментів щодо Росії немає. І я не вірю лише в те, що, зустрівшись
в нормандському форматі можна за якусь там годину чи другу переконати Путіна змінити ту політику, яка в Росії була останні 20 років. Ну, тим не менш, все-таки це зустріч у форматі нормандської четвірки, а не двійки. Так, поговоримо про іноземних наших партнерів. Під час зустрічі президентів Франції та США журналісти запитали Дональда Трампа про ворога НАТО. Нагадаю, що днями Макрон сказав, що Росію за ворога не вважає. Президент США каже, що у нього з французьким колегою досить схожі позиції. Далі слухаємо президента США. Президент Макрон та я маємо досить схожі позиції в цьому питанні. Я думаю, що ми відчуваємо, що ми можемо ладнати з Росією. Я думаю, це добра річ – ладнати з Росією. Це було моїм гаслом під час передвиборчої кампанії. Я говорив про це на великих стадіонах. Людям це подобалось. І я долучаю до нашої розмови Карину Орлову, журналіста з Вашингтону, США. Карино, вітаю. Як вам такі вислови Трампа щодо відносин з Росією? Да, здравствуйте. Ну вот вчера буквально Палата представителей приняла резолюцию, которая призывает не возвращать Россию, точнее выступать против возвращения России в G8, сейчас G7. И это хороший знак, хотя я бы обратила внимание на количество голосовавших против. Это 71 человек, это достаточно много. 339 проголосовали за, то есть примерно все демократы, около 100, наверное, республиканцев, да, и все-таки 71 человек был против. Но в любом случае резолюция была внесена в августе, сразу после того, как Трамп предложил вернуть Россию в G7. Он тогда предложил не просто Россию вернуть, он еще предложил, если вы помните, провести саммит G7 у себя в гольф-клубе в Майами, и что вызвало, конечно, огромное просто неприятие публики, ему пришлось изменить свое решение, в результате саммит пройдет в Камп-Дэвид в следующем году. Но после этого сразу же, демократы Палаты представителей внесли в Комитет по иностранным делам резолюцию, осуждающую возвращение России в G7. Резолюция прошла получила единогласную поддержку всего комитета. Это хороший знак. И сопредседатель комитета по иностранным делам республиканец, он выступил в поддержку этой резолюции. И резолюция, что очень важно, говорит, что России нельзя возвращать G7 до тех пор, пока она не прекратит оккупировать территории Украины, включая Крым, и не прекратит агрессию в отношении Украины. Это, то есть резолюция четко отдельными словами выражает поддержку Украине, что сейчас особенно важно. Потому что республиканцы, представители написали свой альтернативный отчет по итогам слушаний по импичменту в Комитете по разведке, и в нем все равно говорится, что Украина, на самом деле это Украина в 2016 году вмешивалась в выборы США, что, конечно же, является полной неправдой, это абсолютно конспирологическая теория, которая почему-то многие республиканцы Конгресса, которые всегда считались друзьями Украины, и такими очень детскими в отношении России, вот сейчас они поддерживают эту абсолютно фальшивую конспирологическую теорию, которая, естественно, играет на руку только России, которая вообще-то была вброшена российскими спецслужбами, паблик, и об этом давали показания американские спецслужбы, Палате представителей, но тем не менее. Так что то, что было принято вчера по поводу G7, это хороший знак, это очень хорошо для Украины, потому что сейчас Дональд Трамп оказался в такой ситуации, когда у него ему есть импичмент, который, скорее всего, будет вынесен в Палате представителей из-за того, что он поставил интересы безопасности США, естественно, под угрозу в первую очередь, но в то же время, естественно, он и попытался, поставил національну безпечність України під угрозою. Дякую. Карина Орлова, журналіст, була з нами наживо з Вашингтону, США. Згадала цю резолюцію проти повернення РФ до G7. У Конгресі США її ухвалили. Давайте послухаємо витяги з цього документу і перейдемо до обговорення. Київ підтверджує свою непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, засуджує агресивні дії Росії в Україні, включаючи незаконну окупацію Криму та постійну дестабілізацію Сходу України. Закликає всіх лідерів Великої Сімки виступати проти реадмісії Росії, допоки вона не закінчить окупацію всієї суверенної території України, включаючи Крим, і не зупинить напади на демократію по всьому світу. От такий витяг з резолюції. Втім, ми чули Трампа і взагалі на цих його у Парижі не буде. Втім, буде Франція, буде Німеччина. На яких позиціях будуть вони? Вони будуть на більш поміркованих позиціях щодо Росії.
Але самі вони нічого не зроблять. І треба сказати, що в Сполучених Штатах завжди була дуже чітка проукраїнська і антиросійська позиція по тій простій причині, що в Сполучених Штатах завжди сприймали агресію Росії як щось вороже. Як в демократичній партії, так і в республіканській. І лише недавно, після відомого скандалу з розмовою з Зеленським і Трампом, там змінилася позиція, це стало підставою для початку імпічменту. І це стало підставою для того, що вперше слово «Україна» буде по-різному сприйматися серед республіканських і демократів. Але це виняток з правила. Я сподіваюся, що це і буде винятком з правила, тому що загалом американське суспільство не налаштоване на дружбу з Росією. В цьому є дуже багато підстав, і історичних підстав, і ідеологічних. Вони не можуть зрозуміти, як це може любити одного царя впродовж багатьох десятків років, як це відбувається в Росії. Але на сьогодні ми повинні, наша дипломатія, займати активнішу позицію і працювати активніше з американськими дипломатами, і з республіканцями, і з демократами. І будучи осторонь того скандалу, який є зараз в Сполучених Штатах, говорити про інтереси України, пояснюючи, що це також інтереси Сполучених Штатів тримати стабільність у цьому регіоні. Так, дякую. Сергій Таран був гостем нашої студії. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgiyle толы Хорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Хорантазыларынан endi bizni bekley. Selam aleykum Edem Ağa. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekiyor. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. Caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, ну, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется.
немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Gönül Gönülden программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Лявер Османов. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz. Assalamu alaikum. Efirde zaman bugün dekabrның 4 stüdiyada sizler için men Elmas Hasan çalışam. Одесса merkezinde yangın bir insan elak oldu. En az 12 insan iktisadiyat, hukuk ve otel, restoran biznesi kollecinde olgan yangın neticesinde zarar gördü. Yangın saat 10'da kollecinin 3. katında başlangan. Bir saatten ateş 2000 kvadrat metrini kaplap aldı. 70 yangın söndürücü çalışkanına bakmadan yangın tarqalması tehlikesi ep kalmakta. Ateş kaplagan kollec binası yanında acele yardım arabaları bekçilik yapa. Kurtarıcılar 40 insanı tahliye etken. Birkaç student ateşten kurtulmak için pencerelerden sekirmege hazır edi. Bizimkilerini qaytarmaq. Prezident Vladimir Zelenskiy bunun için bazar ertesi günü Parij'de geçirilecek Normand formatında geçirilecek görüşüge baracak. Bunu o İsveç'e baş nazirinin geçirilgen briefingde aytdı. Büyük mabuslar deniştirilüve ötkerilse Normand samitinde Donbass'ta ateş kesilmesi ve andan Rus arbileri çıkarılması olacaktır. İsveç'e baş naziri Zelenskiy'e Ukrayna toprak bütünlüğüne kol tutkanını ve Храм işgalini tahvih etkenini aytdı. Я чекаю більш розгорнутих відповідей, тому що відповіді – це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з терміном. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні, але перша перемога, ми зустрічаємось, дуже важливо. Моряки, політичні полонені, але ми повернули, але не всіх. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який цей має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші. Швеція підтримує суверенітет України, а також ми рішуче засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексію Криму Росією. Ми цінуємо усі зусилля України, спрямовані на відновлення миру на Донбасі. Ми вважаємо, що зараз настав час для Росії взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Parij'de dekabrның 9'ында ipten alacak vesiha aman-aman uygunlaştırılgan. Bunu Ukrayna Dışişler Naziri Vadim Pristayko London'da geçirilgen NATO samitinde jurnalistlerge aytdı. Vesiha anlaşmanın sonki versiyası değil, tek iş variantıdır. Anda söz arbiler çetleştirilüvi, deniştirilüvi ve tarlardan mayınlar alınıva kındaketi. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав.
Зеленский ве Путин'in көрішівіне Америка президенті Дональд Трамп бұйық ұмытлер беслей. Дональд Трамп әмин, екі президенттің мұзакересі Украинада вазиет барышық шекілінде чезілмесіне тәсір етелер. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що прийдешня зустріч з Україною і Росією дуже важлива. І є можливість, що дуже великий прогрес може бути досягнутий. Я думаю, що це дуже важливо для України, але і так само важливо з точки зору Росії, що вони напрацюють угоду, мир. Адже бої тривають вже довгий час, надто довго. Мұхалифет акимет үшін қырмызы сызықлар белгіленуінен тоқталмады. Баткевщина фирқасында білдіргенлеріне көре işgal етілген территориялар қайтарылуының планы олмалы. Фракция 8 адымдан ибарет олған өз вариантыны президентке берген. Украина Норманд форматты көрішівінде халқара işdeşlerine milli menfaatlарына білдірілмелі. Баткевщина теклиф еткен адымлар арасында işgal етілген ярымаданын вақтынча органлары фалиет көстермесі пара айрылуы да белгіленген. Допомога спочатку людям. Допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти. Автономної Республіки Крим. У нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований на нашій території. Америка Бірлешкен Девлетлерінің Конгресі Русияның бұйық еді Девлет Бірлешмесіне қайтарылмасына қаршы шыққаны ақында резолюциясыны қабыл етті. Бөлі қарарны қабыл етілмесіне Русия қырымны işgal еткені веданбаста женг башлатқаны себепчі олды. 339 конгрессмен қол тұтты 71 қаршылық білдірді. Парламентінің резолюциясында Украина топырақ бүтінлігіне қол тұтқаны таздықладылар. Қырым веданбастаки Русия тежавузны тақбих еттілер. G7 dünya лидерлерінің қалқара клубы. Она Америка Бірлешкен Девлетлері Канада, Бүйік Британия, Алмания, Франкистан, Италия ve Япония кіре. 2014 senesi Хадар Қырымны işgal etmezden evvel Rusiyada bu klubha kiredi. Rusiyanın gayrıdan қайтарылмасы Украинанен münasibetler normal şekilmesinen bağlı. Rusiyanın Cenubi Arbi mahkemesinde FSB şaatını sorğudan keçirdiler. Anda Baqçısarayda tutulup Hizbut Tahrirge alakası var dep terrorizmde xabatlanğan 8 vatandaşımızны davası baxala. Keçinleri mahkeme mabuslerge apısты tutuvunu gelecek sene fevral ayında kadar devam ettirdi. Tafsilatlıca levhamızda. Mahkeme oturuşunda Lev Tolstoy tarafından ifade etilgen şiiri obrazını dinleyilir. Köpçek basıp geçken otqa halk arasında tadar denilmekte. Yol ortasında o horurnen çiçeğini kotarıp tura. Terrorizm denilgen işinin figurantı olğan Siran Saliyev barışık sever yazıcının satırlarını okuy. Экоэнергия, подумал я, все победил человек, миллионы трав уничтожил, а этот все не сдается. Mahkeme işinin asıl kısmının bakmağa keçi. Qabatlanğan tarafının şaatını olğan FSB xadimi sorğa çekili. O şaatlıq sözlerini ifade etti. Onun aytxanına ko'ra Baqçısaray cəmisində Rusiya devletini yıkmaq hususunda planlar hazırlanğan emiş. Qorxunçlu olub görünüyor, ama qabatlanmaq için hiçbir delil yok. Эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет. Mahkeme skemlesinde 2017 senesi kanunsuz tutulğan Timur Ibragimov, Marlen Asanov, Mehmet Bilalov, Siran Saliyev, Server Zekiryaev ve Ernest Ametov ile geçken sene mayısda hapishanege kapatılğan Server Mustafa ve Edem Смаилов oturalar. Хочу сказать, что мы не сдаемся, мы держимся, альхамдулилля, и только вперед. Мы, не опуская головы, зная, что правда за нами, идем только вперед, да, и иншаллах сдаваться мы не собираемся. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер
На 3 дня, он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Дешетлі шарайты саяси мабюслер Қырымдан Русияның Ростов шеріне кечірілді. Бұл кечіров аписханеде 2 ел тұтылған сон япылды. Аписханеде ең қиын меселе бұл ачлық ве ilaçlarının olmayıvı. Sabri, Ramazan ve Belal din arkadaşlarım. Bu sözümde şahsi sizge ve diğer siz gibi vaziyette uğrayan muftiyat, din cemaatlar ve ilahi işgalci zalimler sözünden yürgen, onların kulu olup korungen insanlarga laf etmege isteyim. Dinimiz öğretken gibi sizni оправдать yani isteyim. Belki gerçekten de sizler bilmeyip, anlamayıp, boysunup yapkan hareket ve aytkan sözlerinizni ettiniz. Belki anlap, mahsus, doğru sahip ettiniz. Nasıl olsa da Rabbimiz her şeyini daha da yaxşı bile ve koruyor. Ama sonki sefer açık şeklinde sizge haber eteyim. Sizler öz imzalarınızı koygan protokoller sözleri tübünde büyük hata ve ahiret gününde sizge karşı şahitlik edecek şeyler yaptınız. Бұлар да bizim халқымыздың векілі, ama олар бойсунмадылар. Onlar нен insanlar gece çıkıp Bahçesaray'dan Rostov'a yol alalar. Soğuk ve yağmurlu havada insanlar mahkeme yanında duralar. Zalda onlarını көрсетмелер ve onlarga minnettarlık bildirmek için tunku yankıray. Bahçesaray aralıkları yaşlığım sizden bağlı. Alçak yüksek evleriniz akılımda kaldı. Mahkeme siyasi mahbuslarını 2027 senenin fevral ayına kadar hapishanede kaldırdı. Kanunsuz kapatlanğanlarını uzun yıllarga hapishanege kapatmağa isteyilir. Siyasi mahbus okugan satırlarındaki çiçek mutlaka güneşke doğru bakıp yükselir. Несмотря на то, что это колесо репрессий крутится, мы будем продолжать свою борьбу. Риана Алиева, Владислав Сужук, Zaman, ATR. Bu saat hazır olgan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugün yayını devam etti. Men sizlerden gelecek yayınlarga kadar sağlıklaşam. Görüşkence. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Катя Вишневська разом із вами. Прямо зараз у Верховній Раді парламентські слухання. Народні депутати і аграрії обговорюють відкриття ринку землі. Давайте дивитися, як це відбувається. Щодня на посаді я говорю з усіма, з кожним, хто має свою думку. І особливо з тими, хто не погоджується з земельною реформою в тому формі, яка зараз обговорюється. У Києві, в регіонах, в кабінетах і на вулиці. Ви знаєте, ми їздимо і говоримо з людьми саме там, де вони працюють. Я знаю і відчуваю на місцях, наскільки це питання важливо. І Бобринець, наприклад, не дасть мені тут збрехати про те, що я приїхав до них і намагався, і, сподіваюся, зрозумів те, що їм насправді людям болить. І болить багато. Для мене земля – це не є один просто такий якийсь абстрактний чинник розвитку економіки.
Коли ми говоримо про землю, я думаю, що потрібно говорити перш за все про цілісність України. І про те, що ми розбудовуємо Україну. І про агресію до України. І про окуповані території також. Ми маємо говорити про все. Держава, військові гинуть, і сьогодні навіть, захищаючи те, що ми називаємо землею. Землею в високому розумінні. Не можна говорити про якийсь шматок землі, як товар, наприклад. І я живу з цим, з усвідомленням цього. І через це, як би не здавалося воно незрозумілим, я вважаю, що не можна зволікати жодного дня з реформою. Кожен, хто працює на землі, знає, що земля не дає можливості перепочити, засіяти, доглянути, брати врожай. Це треба робити вчасно і не зволікаючи. Так само і держава. Не можна зволікати. Ми 30 років зволікаємо. Незібраний вчасно врожай гниє, держава, якою не піклується, гниє. Так само гниє і наша земля від недосконалого управління. За словами «Тіньовий ринок», про який ви всі добре знаєте, криється дуже дивна історія. Коли не до кінця розроблене законодавство, не до кінця наповнений кадастр, не до кінця побудовані контролюючі служби, всі використовуються для того, щоб нажитися на цьому. На власниках, перш за все, на людях, на українцях, які не можуть зробити зі своєю власністю, землею, українці, нічого. Україна – нація малих землевласників. Ми маємо близько 7 мільйонів приватних власників, які в середньому мають 3-4 гектари землі. Але на весь світ розносяться сенсації про сотні тисяч гектар акумульованих агрохолдингів. Як це може бути? В той час, як ми нічого не робимо, відбулося акумулювання землі. Саме через те, що ми нічого не робимо. Така акумуляція відбувається через різні субститути власності. Ми робимо вигляд, що власності немає, але вона є. Нібито є, але не для всіх. Довгострокова оренда чи емфітезис на 50 років. Через це власники отримують набагато менше винагороду, ніж могли би. Мова йде не лише про продаж, а перш за все про оренду плату, яка має орієнтуватися на реальну ринкову ціну. І ми бачимо, навіть коли на аукціоні виставляється оренда, ціна там буде прозора і вища. При цьому ми бачимо також і перекоси, від яких страждають аграрії, які могли б придбати землю у власність і убезпечитись від зміни вартості оренди землі. Скільки історій мені і на Вінниччині, і на Житомирщині, і нещодавно в кабінеті розповідали, коли люди 15, 16, 13 років назад взяли занедбану землю, а на сьогодні не є власниками. Вони вклали в неї все, свій труд, час, життя, а сьогодні вони стоять під ризиком, що цієї землі в них не буде. Говорячи офіційною мовою, позитивний економічний ефект від запровадження цивілізованого ринку землі стимулюватиме притік інвестицій в аграрну галузь та прямі надходження до державного та місцевих бюджетів. Простими словами, нам потрібні довгі дешеві гроші для того, щоб аграрна галузь могла розвиватися. На сьогодні додана вартість в Україні з гектару в 2 рази менше, ніж в Польщі. Нам потрібно побудувати інфраструктуру і переробку навколо агро. Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками, що складе близько 0,23% до зеркального зростання. У 2021 році таке зростання очікується на рівні додаткових 30 мільярдів гривень і, відповідно, плюс 0,83% зростання ВВП. Скасування мораторію – це не лише про доходи в кишені українців, це і про зменшення шкоди від його існування, від мораторію для держави. Поки ми з вами дискутуємо про модель ринку землі, вже десятиріччями, до речі, спритні ділки за безцінь використовують 750 тисяч гектар земель, що перебувають у володінні державних підприємств, а також Національної аграрної академії наук. І ви не уявляєте, як складно перебороти ці схеми, які формувалися роками завдяки мораторію. Більше того, за 18 років мораторію і розмов про те, яку модель обігу землі обрати, в держави просто вкрали 750 тисяч гектар. Було 1,5 мільйонів державній власності, зараз вони виведені. Це знову і знову доказ того, що так далі тривати не може. Державі потрібен нормальний обіг землі для того, щоб припинити безлад з державними землями. Нормальне право власності на землю дозволить розвивати ті галузі АПК, які потребують значних сум вкладень в кожний гектар та довгострокового планування. Наприклад, попри рекордні врожаї і розвиток рослинництва, за 18 років площа від садами і виноградниками постійно скорочувалася. Завдяки мораторію ми втратили 160 тисяч гектарів таких земель.
Подібна ситуація із зрошенням, особливо на півдні країни. З понад 2 мільйонів гектарів зрошуваних земель у нас залишилося близько 500 тисяч. Це мільярдне недонадходження від зниження врожайності. На завершення я би хотів поговорити про модель обігу землі. Тут треба звернути увагу на те, що вона вже є. За роки незалежності ми розробили досить непогане законодавство. І у нас є і земельний кодекс, і цивільний кодекс. Їхні положення є доволі збалансованими. Але варварський мораторій вбиває все хороше, що в цих кодексах є, і навпаки, заохочує зловживання і маніпуляції. Саме тому, що ці кодекси не можна використовувати через мораторій. У нас є кадастр, який одночасно є і корумпований, але і за багатьма параметрами технічними і законодавчими є краще, ніж в певних розвинутих державах. Подумайте, як так може бути? Законодавство краще, а результати гірші. Але він не заповнений повною мірою, незважаючи на те, що може бути заповнений. І недостатньо прозорий, незважаючи на те, що може бути прозорий. У нас є купа контролюючих органів, які мають благородні цілі, але заохочують навпаки корупцію та шахрайство. Тому модель ринку землі в нас вже є. Її треба просто довести до ладу. І кожен день зволікання веде лише до прогресування хвороби. Мораторій на землю – це як сашка пшениці, псує врожай. Її просто треба вивести нарешті. Багато хто говорить, що сільське господарство – це відстала сировинна галузь. Наприклад, вчора я був в бізнес-асоціації CEO Club, і мені сказали, що ні, нам не потрібно агро розвивати, тому що це маленька додана вартість. Я повністю не погоджуюсь, це мене ображує. І для мене, як міністра, який відповідає за сільське господарство, це є неприйнятним таке ставлення. Ми з вами знаємо, що для нормального врожаю потрібне насіння, потрібні добриви, потрібні процеси насправді технологічні, потрібний захист рослин, потрібна техніка, пальне, потрібна інфраструктура, потрібно вивезти це, продати, все потрібно. Потрібні гроші, перш за все, щоб посіяти. Потрібно продати, потрібно заробити. Багато чого потрібні. І нормальні закони і правила – це теж неймовірні потрібні. І в цьому і полягає реформа. Ми просто хочемо навести лад і дати можливість розвиватися аграрному сектору. У цьому теж є логіка перехідного періоду. Час до 1 жовтня 2020 року буде використаний саме для наведення ладу в роботі державних установ. Наприклад, сьогодні постановою Кабміну був затверджений порядок надання кредитів для купівлі землі для малих фермерів. Зауважте, я нічого не говорю про іноземців і право на придбання для них. Думаю, що навести лад на нашій землі ми можемо і самостійно. І потім вже вирішити, наскільки бути відкритих і для кого, і за яких умов тощо. Але не забувайте, що вже серед вас і нас всіх працюють іноземні фермери. Не транснаціональні холдинги, а звичайні голландці, німці і датчани, які переїхали до України, бо люблять і працюють на українській землі. І я лише радий, що їм подобається жити і працювати на українській землі. На завершення хочу сказати про місію міністерства. Ми хочемо розвивати нормальну сільськогосподарську політику і нормальну бюджетну підтримку сільському господарству. Без належного упорядкування земельних справ це неможливо. Та ж підтримка на гектар неможлива без нормального оформлення власності. Тому на сьогодні першим пріоритетом для нас є допомога нашим дрібним та середнім господарствам придбати землю, надаючи їм державну підтримку шляхом здешевлення кредитів та надання державних гарантій за кредитами. Ми з вами маємо достатньо розуму, досвіду і сил, аби як належить господарювати на своїй землі. І зараз найвищий час це зробити. Дякую. Дякую. Тимофій Сергійович, сідайте. Ми домовилися, колеги, що всі ваші запитання ви передаєте в секретаріат, і в кінці ми відводимо доповідачу і співдоповідачу час для відповіді на ці питання. А допоки я запрошую до слова голову Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Миколу Тарасовича Сольського. Будь ласка, Микола Тарасович. Пане головуючий, дякую за слово. Найперше, я хочу дійсно подякувати щиро і відверто, що сьогодні так багато людей. Значну частину я знаю вже не один рік. З багатьма з вас я познайомився за останні 2-3 місяці. І я насправді дійсно вдячний цьому досвіду, тому що
По суті, в нас ще є час, насправді, 3 години сьогодні. Тому що дуже багато речей, мені здається, я пробував донести, дуже багато речей було донесено до мене, і в цій дискусії постійно народжувалися якісь правильні, хороші ідеї. Я не хочу нікого зараз ні в чому переконувати, насправді. Мені, відверто кажучи, дуже сподобалась доповідь пана міністра, яка була переді мною. Я багато в чому згідний з цими речами, які сьогодні були озвучені. І деколи буду їх дублювати. Коли ми обговорюємо земельну реформу, на мій погляд, нам слід розпочати з аналізу ситуації, яку ми вже маємо на сьогодні у цій сфері. В Україні близько 41 мільйона гектар земель сільськогосподарського призначення, у власності держави понад 7, у приватній власності понад 33. З тих земель, що у приватній власності, близько 26 – це пайові землі, які були передані колишнім працівникам колгоспів і частині працівників соцсфери. Таких пайовиків біля 7 мільйонів. На цих людей і їхні земельні ділянки якраз і розповсюджується мораторій. Тобто вони не можуть їх продати, обміняти, оформити кредит. 3,7 мільйона гектар приватних земель сільськогосподарського призначення – це земельні ділянки, які виділялись для ведення особисто селянського господарства. Це також землі сільськогосподарського призначення. На ці земельні ділянки мораторій не поширюється. Їх власники в даний час можуть вільно розпродавати такі земельні ділянки. І за останні 15 років приблизно 1 мільйон гектар вже продано. 3,7 мільйона – це територія середньоєвропейської країни. Основне, на чому я хочу наголосити на початок нашої розмови, це те, що ринок землі вже фактично існує та діє. На цьому ринку продаються та купуються не лише земельні ділянки під ОСГ, які не підпадають під дію мораторію, але й підмораторні пайові землі. Формально зараз не можна укласти договір купівлі-продажу підмораторної ділянки. Але, як вже сказано, і всі ми знаємо про це, можна укласти довгостроковий договір оренди до 50 років або договір емфітевзису. Разом з орендою чи емфітевзисом покупець для підстрахування, і це треба правду говорити, оформляє довіреність на розпорядження і в багатьох випадках заповіт. Станом на серпень 2019 року, за даними Державного реєстру, 1,1 мільйон гектар підмораторних земель вже фактично продані по таких договорах. І власник паю, який отримав гроші за оформлення таких документів, і людина, яка ці гроші заплатила, сприймаються саме як купівлю-продаж. Таким чином, ми вже маємо на сьогодні ринок, що працює через сірі схеми обходу мораторію. Такий сірий ринок є викривленим, що має свої наслідки. По-перше, люди, які купують таким чином землю, розуміють ризики, які з цим пов'язані. За необхідності юристи конкурентів або рейдерів зможуть знайти масу зачіпок, щоб попсувати нерви такому землевласнику. І тому ціна землі за такими схемами не є справедливою. У програші, по суті, залишаються дві сторони. Продавець, який отримав занижену вартість ділянки, і покупець, який не захищений юридично. Цю ситуацію необхідно виправляти. Наступне, на чому я хочу наголосити, це структура сільськогосподарських підприємств, які обробляють землі. Ми умовно поділили діючі підприємства, які подають звітність, на 3 категорії. Перша – це підприємства до 1 тисячі гектар, друга – від 1 до 10 тисяч гектар, третя – від 10 тисяч. На першу групу припадає близько 35 тисяч господарств, які обробляють приблизно 23% усіх сільськогосподарських земель. На останню групу приблизно 180 підприємств, які обробляють приблизно 20% земель. Найбільшою групою, стабільною за останні 7-10 років, є середня. Це біля 5 тисяч підприємств, що мають в обробітку понад 50% земель. І ці підприємства в основному займаються вирощуванням зернових або технічних культур. Найбільше розчаровує той факт, про що наголосив вже пан міністр, що під овочівництво, садівництво, ягідництво, виноградарство та інші сфери багаторічних насаджень використовується все менше і менше земель. І виною цьому, на мою думку, і на думку, як мені здається, багатьох, є саме відсутність прозорого ринку землі. Не буде господар на орендованій землі без власності закладати багаторічні засадження, вкладатись у полив та іншу необхідну інфраструктуру. У ті галузі, які потребують довготривалих
інвестицій. Такі люди є, їм треба віддати належне. Цим сміливцям, але їх небагато. Це та картина землекористувачів, яка вже склалась в Україні за умов дії мораторію. Що повинна мати на меті земельна реформа, яку ми зараз обговорюємо, на мій погляд? Метою земельної реформи має бути забезпечення найефективнішого використання основного природного багатства українського народу – землі. Що це означає? По-перше, земельна реформа має бути про те, щоб кожен, хто вміє і хоче обробляти землю, але її не має, міг землю придбати або взяти в оренду, та кожен, хто з якихось причин не може чи не хоче працювати на землі, але має її у власності, міг її продати або здати в оренду за справедливою ринковою ціною. По-друге, від земельної реформи мають отримати користь ті, хто на цій землі розташовані – територіальні громади сіл та селищ. Для цього територіальним громадам, підкреслюю, не лише об'єднаним, має бути повернуто право самостійно розпоряджатись землями. Саме місцевим громадам видніше, що краще з землею робити і як з найбільшою користю спрямувати отримані від цього кошти. По-третє, держава має отримувати прибуток за рахунок сплачених сільськогосподарськими підприємствами податків. Тому держава зацікавлена в тому, щоб землю обробляв ефективний господар. Інструментом, в тому числі для осягнення цієї мети, є створення прозорої законодавчої бази для обігу земель. Тобто переведення існуючого сірого ринку у зрозуміле правове поле. Вам всім відомо, що парламент у першому читанні прийняв за основу альтернативний урядовому законопроект про обіг землі. По цьому законопроекту при підготовці до другого читання найбільш дискусійними є два питання з того, що ми всі бачимо. Перше питання – це участь іноземців серед засновників українських юридичних осіб, які матимуть право придбавати землю. За результатами широкої дискусії Президентом була прийнята позиція, відповідно до якої іноземці будуть допущені до участі в українських юридичних особах, які зможуть купувати землю, лише за умови, що це буде підтримано на референдумі. Впевнений, що фракція «Слуга народу» підтримає саме таку позицію Президента, вказані правки вже внесені до комітету. Друге питання – це концентрація земель. Запропонована норма про обмеження справді сильно дискусійна. Ця планка буде, очевидно, в рази зменшена. Багато правок з цього питання вже передані на розгляд комітету. Законопроект має також важливі норми, які дозволяють фермерам без аукціону в той час, коли вони будуть вважати це за необхідне, викупити надані їм у постійне користування чи на праві довічного успадкованого володіння земельні ділянки з розстрочкою на 5 років за ціною, що дорівнює нормативно-грошовій оцінці. Внесені вже правки, які подовжують цей срок до 70 років, що буде розглядатись комітетом. Крім того, є правки, які передбачають таку ж аналогічну можливість в певних розмірах для фермерів, які орендують землі відповідно до договорів оренди, а не тільки відповідно до актів постійного користування. Хочу наголосити, що до пакету земельної реформи входить не лише законопроект про обіг земель, але й законопроекти інші, зокрема 2194, 95, 2280, що містять дуже важливі положення про децентралізацію та дерегуляцію у сфері земельних відносин, та які мають широку підтримку органів місцевого самоврядування. Крім того, готуються ще не законопроекти щодо контролю за концентрацією, фінансової підтримки та інше. Землі державної власності по цих законопроектах передаються в комунальну власність. Є обмеження по повноваженнях і по лотах, які виставляються до 20 гектарів для забезпечення можливості малим та середнім господарствам брати у них участь. Держгеокадастр позбавляється повноважень з розпорядженням... Скільки ще часу? Також є багато положень по дерегуляції щодо планування використання земель і інших положень. Це та робота, яка вже проведена експертами, народними депутатами цього попереднього скликання. Попереду багато роботи щодо опрацювання правок до законопроєктів, яких на вчора вже подано 4364. Від себе я б хотів попросити всіх учасників парламентських слухань відкинути усі надумані страхи, якими нас лякають, та конструктивно обговорити ті механізми і запобіжники, які дозволять нам зробити земельну реформу найбільш ефективною. Дякуємо. Дякую, Микола Тарасовичу. Ми завершили основну доповідь і співдоповідь. Я нагадую, що якщо є питання до доповідачів, передаємо в секретаріат. І зараз ми переходимо до загального обговорення. Нагадую, що відповідно до регламенту обговорення проводиться до
трошки більше 2 годин. На виступи уповноваженого представника президента із земельних питань та представників депутатських фракцій та груп у Верховній Раді України відводиться до 5 хвилин. Інші народні депутати України та учасники слухань відводяться на виступи до 3 хвилин. Теж прохання вкладатися в час, як це продемонстрували наші доповідачі. Тому я з превеликим задоволенням запрошую до слова уповноваженого представника президента України з земельних питань Лещенка Романа Миколайовича. Будь ласка, Роман Миколайович. Да, можете говорити. Шановний український народе, сьогодні маю велику честь стояти за цією трибуною від імені президента України і обговорити з вами сьогодні одне з найбільш важливіших питань нашої країни. Питання, що стосується саме земельної реформи. Я сьогодні підготував промову, але спілкуючись сьогодні з людьми на вулиці, спілкуючись з народними депутатами, товаровиробниками, своїми колегами, я зрозумів, що сьогодні не треба промови. Сьогодні треба сказати те, що є на душі. І я хочу про земельну реформу сьогодні сказати через призму власного життя. В 1999 році, коли я ходив до школи, рівно 20 років тому назад президент України Леонід Данилович Кучма прийняв указ про невідкладні заходи щодо реформування агропромислового комплексу України. Для мене здавалося, що це історичне рішення, що ми розпочинаємо новий етап земельної та аграрної реформи. В 2001 році, прийнявши Земельний кодекс, я мав глибоке переконання, що ми розпочинаємо дійсно феноменальний етап наведення ладу. Але з іншого боку, прийнявши Земельний кодекс, надавши земельні права українському народу, ми в той же час обмежили його права. В 2005 році, навчаючись на юридичному факультеті Київського університету, мав глибоке переконання, що настав час наведення ладу в земельних відносинах. Мав глибоке переконання, що ми зробимо 2 кроки вперед, а вийшло 2 кроки вперед і 1 назад. Розпочавши власний аграрний бізнес, слухаючи всіх поважних політиків за цією трибуною, які з гордкою тримали український чорнозем, які їли цей чорнозем за цією трибуною, я щиро вірив і був переконаний в тому, що мораторій – найкраща форма захисту українського аграрного сектору. Я мав переконання, що це наша основа, і ми повинні відстоювати мораторій. Пройшли роки, змінився час. За останній рік в нас все змінилось і перевернулось. Новий президент, новообраний парламент. В вересні місяці 2019 року президент України взяв на себе політичну відповідальність і розпочав новий етап. І сказав: досить так жити. Ми не можемо вдавати вигляд, що нічого не відбувається. Треба навести лад в земельних відносинах. І розпочав цей етап, втрачаючи свій рейтинг, роблячи ці непопулярні кроки, усвідомлюючи важливість історичності цього моменту. Бо від цього залежить майбутнє нашої країни на десятки років вперед. Коли я отримав честь від імені президента займатися земельними питаннями, коли я побачив, що 4 мільйона вивели за часів мораторію земель з-під мораторної форми, коли 3 мільйона державної землі, яка належить власності нашому народу, вивели в приватні руки через різні схеми, коли майбільше мільйона людей не скористалися своїм правом розпорядження, коли, власне, ми дійшли до того, що у нас Держгеокадастри, як ті метастази, розпоряджаються землею, я зрозумів, що земельна реформа потрібна. Вона потрібна для того, щоб ми навели лад у своєму домі. І президент закликає всіх до національного діалогу. 17 областей за 2 місяці. Розмова від області до області. Сотні зустрічей з профільними асоціаціями, з власниками паїв. Виключно з однією метою. Президент всіх закликає: давайте шукати національний компроміс.
Давайте знайдемо той компроміс і ту редакцію, яка дасть можливість всім нам зробити ту основу і ту земельну реформу, яка лежить в основу наших наступних поколінь та нащадків. Тому що ми варті того, щоб ходити та жити на Богом даній українській землі. Ми вийшли з землі, і ми підемо в цю землю. І від того, як ми проведемо цю реформу, спільними зусиллями, ми достойні того, щоб бути господарями, без політиків, без викриків, істерик і маніпуляцій. Закликаємо до роботи. Дякую. Дякую. Шановні колеги, давайте все-таки ми перейдемо до подальшого обговорення. Я розумію, що емоції і повинні бути, і можуть бути, але давайте вислухаємо, хто говорить, що говорить, і проведемо дискусію щодо цих ідей. Я думаю, що це буде правильний підхід. Я запрошую до слова представника народного депутата України від депутатської фракції цієї політичної партії «Слуга народу» Павла Віталійовича Халімона. Будь ласка, Павло Віталійович. Забороніть хлопать. Час іде, будь ласка, ваш час іде. Шановні аграрії, шановні колеги, шановний український народе. Перш за все, мені б хотілося подякувати, що ви знайшли можливість і час, і приєднались до сьогоднішнього важливого обговорення. Ви знаєте, великий класик сказав: найважча робота та, яку ми вагаємось розпочати. Якщо і далі зволікати, ця робота потенціально стає кошмаром. 19 років ми відкладали питання землі. Одвічне питання я вам задаю: мало чи багато? З однієї сторони, звісно, мало. За 19 років народилось і виросло ще одне покоління молодих українців. Але потрібно пам'ятати, що за цей період і за цей термін померло більше 1 мільйона землевласників, які так і не дочекались і не мали можливість вільно розпоряджатися своєю землею. Якщо і далі так продовжиться, ця земля стане безхазяйною. Скільки ще років ми будемо зволікати? Скільки ще років ми будемо відкладати це питання? Так може з вас ніхто і не думав, але на сьогоднішній день існують люди, які продовжують торгувати українською землею. І хитро називаючи це договором оренди, договором емфітевзису, дарування і заповіту. Якщо відверто і положа руку на серце, мені здається, той експеримент, який ми розпочали у 98-му році над 7 мільйонами українців, які отримали 30 мільйонів гектарів землі, трішки затягнувся. Кожен аграрій знає, що цінність зерна полягає в його врожайності, а цінність людини полягає в тієї користі, яка вона може нести людям. Я з цієї високої трибуни маю велику честь задати те ж саме питання, яке під час трускавецького навчання задавав мій колега Нікіта Потураєв. Я звертаюсь до своїх колег. Хто ми є? У всіх у нас одне і те ж саме питання. Чи варто запроваджувати ринок землі? Чи варто голосувати за цей законопроект? Я з вами погоджуюсь. Я з вами погоджуюсь. Не варто. Не варто. Але не варто тим, хто забув, що ми всі разом прийшли в команді президента.
Президента, який обіцяв своїм виборцям відкритий і вільний ринок землі. Я нагадую вам, що за цей законопроект не варто голосувати тим, хто ставив свій підпис під меморандумом і брав на себе зобов'язання голосувати за всі закони президента, які висуває президент. Не варто голосувати і тим, хто давав обіцянки своїм виборцям, і хто забув, що депутат – це велика відповідальність, а не яскравий значок. Не варто і тому голосувати, хто не хоче більше грати в команди президента. Пропоную згадати все ж таки, колеги, хто ми. Це дуже важливо і має велике значення. Можливо, хтось з вас, попавши в цю сесійну залу, втратив свідомість. Можливо, хтось з вас вже вважає себе величезним політиком. Це омана. Абсолютно більшість з нас ніколи в житті не була політиками. Ми не маємо ніякого політичного бекграунду. Але ми маємо успішний досвід, ми маємо кваліфікацію і знання в інших сферах суспільного життя. Ми є успішні в житті, а політиками ми ще вчимося бути. Тому єдиний, хто не втомлюється, це час. А ми ж і ми. Нам треба поспішати. Дякую. Дякую. Дякую, Павло Віталійович. Дякую, Павло Віталійович. Шановні колеги, я просто хотів би, я розумію, що пристрасті будуть. Якщо комусь в результаті цього не чути, про що говорить доповідач, в кожного з вас є таке вушко, ви можете вдягнути і спокійно почути думку, яку до вас намагаються донести, для того, щоб не похлинути у цьому вирі оплесків або скандувань. Шановні колеги, я запрошую до слова народну депутатку України від фракції політичної партії «Опозиційна платформа – За життя» Наталію Юріївну Королевську. Будь ласка, Наталія Юріївна. Шановні колеги, шановні присутні, я впевнена, що настав той час, коли нам треба відкласти політичні, регіональні, мовні, релігіозні розбіжності для того, щоб об'єднати свої зусилля. Об'єднати зусилля людей, які дуже добре розуміють, що земля – це не товар. І коли я зараз слухала представників Зе-команди, дякую, Зе-міністра, Зе-голову комітету, Зе-депутата, вони нам розповідали про якийсь ринок, вони нам розповідали про гектари, про те, що там хтось вже щось вкрав. Шановні, у вас сьогодні є вся влада повернути те, що вкрали, захистити сьогодні країну. Вам же ніхто ні в чому не заважає. Будь ласка, зніміть ці рожеві окуляри. Про що ви нам розповідаєте? По країні йде чорне рейдерство. Відбирають все, що можна відібрати. В країні немає судової системи, де ми маємо захистити право власності. Про які гроші інвесторів ви кажете? Ви сьогодні нам розповідаєте про спекулянтів, які прийдуть та за безцінь заберуть сьогодні українську землю. Ви що думаєте, тут зібралися якісь люди, які не розуміють чогось? Вони не завдяки, а всупереч всіх тих умов, які їм створювали 28 років, створили підприємства, обробляють землю, сплачують людям заробітну плату, тримають сьогодні Україну. І ви їм кажете: дякуємо, до побачення. Тепер прийдуть Соросята, МВФ-овці і будь-хто, щоб відібрати вашу землю і далі вже жити тут. Тобто, не жити фізично, а керувати тут. Шановні, ми повністю готові підтримати президента в тому, щоб 9 грудня в Парижі він виконав свої обіцянки та повернув в країну мир. І ми повністю його в цьому підтримаємо. Але ж, дякую, ми ні в коєму разі не будемо підтримувати безглузді, незрозуміле нікому рішення, навіщо сьогодні розпродавати Україну.
Українська земля дуже багатостраждальна. За нею боролися, борються, віддавали і віддають сьогодні життя мільйони українців. І щоб нам сьогодні, коли говорять, нас земля народила і ми в неї повернемось, так, шановні, після того, як ви відкриєте ринок землі, бабусі мене питають, по чому буде коштувати шматочок на кладовище? Куди повертатися після того, як ви розпродате всю Україну? Тому у нас є до вас дуже гарна пропозиція. І я впевнена, що всі адекватні політики об'єднаються в цьому залі для того, щоб прийняти продовження мораторія до проведення всеукраїнського референдуму. Для того, щоб закінчити сьогодні розпайовку землі тим, хто її не отримав. Тому що, на жаль, у нас тільки 7 мільйонів громадян отримали паї сьогодні. Будь ласка, виконайте Конституцію, дайте право на земельний наділ всім громадянам України. І третє, не бійтеся провести всеукраїнський референдум. Люди у нас розумні, і вони дуже добре вам нададуть відповідь, продавати чи не продавати, як продавати, кому і коли. І довіряють ли вони сьогодні тим продавцям, які хочуть розпродати нашу країну. І тому ми дуже добре розуміємо, що українська земля – це спадок, який передали нам пращури. І ми не повинні дозволити урядам, окремим депутатам проміняти цей спадок на кредити МВФ. Тому що кредити, вони дуже швидко закінчаться. Борги залишаться, а повернуть воно все це нашою землею, нашою незалежністю та продовольчою безпекою. Тому це історичний момент, коли треба об'єднатись. Це є час до другого читання. Но ні в якій мірі не дати права цим діятелям сьогодні розпродати Україну. Тому продати много ума не треба, а захистити – це сьогодні наша історична місія. Дякую. Діємо і об'єднуємось. Дякую. Дякую, Наталія Юріївна. Я запрошую до слова народного депутата України Ростислава Миколайовича Павленка від фракції політичної партії «Європейська солідарність». Будь ласка, Ростислав Миколайович. Дякую, Руслан Олексійовичу. Дорогі колеги, дорогі друзі, шановний український народе. Конституція, стаття 13 визначає, що земля, інші ресурси є об'єктами права власності українського народу. А стаття 14 Конституції передбачає, що земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Право власності на землю гарантується, і це право набувається і реалізується громадянами, юридичними особами та державою виключно відповідно до закону. Шановні друзі, цей закон – це, можливо, найважливіша дискусія, яку ми, українці, маємо, бо земля для українців завжди це більше, ніж товар, більше, ніж те, що можна лише купити і продати, а тому до землі має бути особливе ставлення. Ми говоримо про цивілізований ринок землі, чуємо про це, але ми не маємо права допустити базару. Ми не маємо права допустити, коли холдинги, чи тим більше іноземці за безцінь скуповуватимуть українську землю. Шановні колеги, скрізь в усіх країнах говорять, що в усіх країнах є ринок землі. Це правда, але питання в тому, що практично в кожній країні це одне з найбільш ретельно регульованих питань, де застерігаються перш за все інтереси селян, фермерів, людей, які працюють на землі, де застерігаються інтереси держави і де застерігаються інтереси громади. Тому тут мало в цій дискусії лише якихось підручникових тез, тут мало апеляцій до емоцій, тут має бути фахова дискусія, в цьому залі є фахівці, і тому я дуже сподіваюся, що буде дано змістовні відповіді на ті питання, які сьогодні порушуються, щодо механізмів, якими ці права будуть застережені. Перш за все, знов-таки, це права українців-власників землі. Це і те, щоб було визначено мінімальну ціну. Це створення для підтримки фермерів земельного банку. Для інтересів громади це встановлення високого реєстраційного збору, щоб громади не потерпали в ході
будь-яких питань щодо продажу землі. Це захист, власне, української землі, бо збереження її якості і недопущення того, щоб ця якість погіршувалася. Це обмеження можливості концентрації земель в одні руки і дуже-дуже багато інших питань. Шановні друзі, ми, на жаль, не бачимо всього цього в тому законі, який пропонується. Ми чуємо якісь загальні речі і загальні міркування, і тому на цих слуханнях я вважаю найважливішим завданням отримати і поставити фахові питання, отримати на них конкретні відповіді. Бо без цього запровадження того, що зараз влада називає ринком землі, категорично неприпустимо. Ми не маємо права знову і знову порушити інтереси селянина. Ми не маємо права поставити під загрозу українську землю, її якість і перспективу України, яка, власне, пов'язана із землею і її обробкою. І ми не маємо поставити під загрозу інтереси громади, щоб вона опинилася під ризиком того, що її бюджет втрачатиме і що люди не отримують належних виплат і позитивних результатів. Шановні друзі, ми не маємо права довіряти сільськогосподарську землю силам хаосу, сподіваючись, що якось воно буде і якось ринок все вирішить. Не вирішить. Є досвід інших країн, коли перед запровадженням ринку землі було закладено дуже конкретні механізми захисту селян, захисту держави, захисту землі і захисту громади. І цього ми вимагаємо від нинішньої влади. Відповідні поправки спрямовані, тут називалися цифри. Буде дискусія в цій залі, але дуже прошу вас, колеги, ставити дуже конкретні питання і сподіваюся отримати на ці питання відповідь. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава. Дякую, Ростислав Миколайович. Я запрошую до слова народну депутатку України Юлію Володимирівну Тимошенко, голову фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді. Доброго дня, шановні учасники парламентських слухань. Дуже шкода, що вже година закінчується парламентських слухань. Тут нема жодного аграрія, тут влада говорить, депутати, ще хтось. А важливо, щоб тут громадські діячі говорили, аграрії, фермери, люди, які знають, про що говорять. Тому я хотіла би, щоб ви трошечки, можливо, пролонгували ці слухання і їм дали слово, а не політикам і керівникам уряду. Це перше. Друге, у нас немає в цьому залі таборів, не існує. Ми всі один український народ. І нас можуть розділити тільки штучно, обманом і маніпуляцією. Якщо ми всі разом не зрозуміємо, що з нами роблять і як цьому опиратися, це буде означати, що ми поставимо і себе, і країну, і взагалі життя всіх прийдешніх поколінь під ризики. Насправді я хочу сказати, про що ми говоримо. Не один закон, а 3 закони, які хочуть прийняти в турборежимі негайно, причому хочуть не процедури за закритими дверима все розглянути, винести вже на наступному тижні на позачергову сесію і тихенько все прийняти. А тепер що прийняти? Законопроект 2178-10 дає право юридичним особам купувати землю. Поки залишаються юридичні особи, запам'ятайте, тут будуть іноземні корпорації. Як вони це зроблять? Вони зроблять це через міжнародні суди. Але у вас землі не буде. Друге, що тут є? Тут є прекрасна річ по 200 тисяч гектарів в одні руки. 210, 213, різниці немає. Це означає, що декілька корпорацій можуть придбати 72% території України. І це вже стоїть питання не тільки про сільськогосподарську землю. Мова стоїть про суверенність, незалежність і взагалі існування самої країни. Наступна прекрасна позиція законопроекту 2178. Вони хочуть, щоб орендарі мали таке перше право купівлі, але вони говорять тільки на аукціоні і тільки по ціні, яку зробить аукціон. Та я вам хочу сказати, ніхто з орендарів на таких аукціонах цю землю не купить. Ви не конкурентно здатні з міжнародним капіталом
І ніякі, вибачте, продажі сільгосптехніки, різання великої рогатої худоби, заощадження на добривах не дадуть вам ті мільярдні гроші, якими з вами будуть конкурувати. Забудьте про конкуренцію з вашого боку. Ми з вами не конкуренти. Наступне, що тут в цьому законі є прекрасного. Тут написано, що, в принципі, ті, хто мав землю в постійному користуванні, тепер мусять за неї заплатити і купити. Це наше все фермерство просто під горло зарізано буде. Наступний закон 2194 – це взагалі катастрофа. Вони знімають в цьому законі, от закладочки тут є, не оцей бред, що говорить міністр і керівник комітету профільного. Треба слухати, а читати документи. А в документах вони колись там референдум про іноземців збираються проводити. Да вони вже в першому читанні цим законом скасували ту заборону в Земельному кодексі продавати землю іноземцям, яка була, це частина 5, 22 статті. Вони її вже скасували. І вони вже дають це право. Вони що, це зробили просто так? Вони прибрали дефініцію особливо цінні землі. Це ліси, водойоми, це наші заповідники національні, це наші історичні заповідники. Сьогодні по цьому закону, коли вони його в турборежимі завтра приймуть, можна продати все з молотка, а не тільки сільськогосподарську землю. Це положення закону. Вони дають право міняти призначення використання землі самому власнику, який купить. Я можу вам сказати, що тут це цікава є річ. Земельним кодексом було заборонено, прямо заборонено, почитайте цей документ, знімати верхній шар чорноземів. Вони тепер слово «заборонено» замінили на слово «дозволено» і проголосували в першому читанні. Вони повністю скасовують централізований державний реєстр і віддають управління землею в сільську громаду. Дорогі друзі, держава взагалі упраздняється тут як учасник. І скасовується взагалі таке розуміння, як... Середа, 4 грудня, 2113-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. Кількість постраждалих внаслідок пожежі у коледжі в Одесі зросла. За даними Нацполіції Одещини, ушпиталено 20 людей, одна жінка померла в лікарні. Близько 10-ї ранку в Одесі запалав коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Зайнялося на 3-му поверсі 6-поверхової будівлі. Полум'я розповсюджувалося так швидко, що вже за годину палало 2 поверхи. Наразі вогнеборці локалізували пожежу на площі 4000 квадратних метрів. За даними місцевих ЗМІ, загибла 43-річна викладачка коледжу. Серед 2 десятків ушпиталених 9 підлітків та 5 пожежних. Всі вони перебувають в різних лікарнях Одеси, кілька людей в реанімації. На момент займання в будівлі перебувало 400 людей. За даними очевидців, рятуючись від вогню, вони вистрибували з вікон. Зокрема, загибла жінка вистрибнула з 5-го поверху. Рятувальники евакуювали 40 чоловік. По сводке, которая поступила к нам, в лечебное учреждение города и области поступил 21 пострадавший. Из них 9 детей и 12 взрослых. Из пострадавших 1 человек погиб. 2 находятся в состоянии тяжелом. Все остальные в состоянии средней тяжести. Всем оказывается медицинская помощь необходимая. Все обследования проводятся тут же, начиная с приемного покоя. Все лечебные учреждения приведены в состояние повышенной готовности. Обмін всіх на всіх до Нового року. Це питання президент Володимир Зеленський хоче підняти під час зустрічі Нормандської четвірки у понеділок в Парижі. Про це глава держави заявив під час спільного брифінгу із прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Крім того, Зеленський хоче під час Нормандського саміту обговорити повне припинення вогню на Донбасі та виведення звідти російських збройних формувань. Шведський прем'єр своєю чергою запевнив, його країна підтримує територіальну цілісність України та засуджує незаконну анексію Криму.
Я чекаю більш розгорнутих відповідей, тому що відповіді – це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з термінами. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні, але перша перемога, ми зустрічаємось, дуже важливо. Моряки, політичні полонені, але ми повернули, але не всіх. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який цей має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші. Швеція підтримує суверенітет України, а також ми рішуче засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексію Криму Росією. Ми цінуємо усі зусилля України, спрямовані на відновлення миру на Донбасі. Ми вважаємо, що зараз настав час для Росії взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Чималі сподівання на зустріч Зеленського і Путіна покладає президент Сполучених Штатів. Майбутні перемовини у нормандському форматі Дональд Трамп прокоментував під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном на полях саміту НАТО у Лондоні. Трамп висловив впевненість, що розмова двох президентів може призвести до миру в Україні. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що прийдешня зустріч з Україною і Росією дуже важлива. І є можливість, що дуже великий прогрес може бути досягнутий. Я думаю, що це дуже важливо для України, але і так само важливо з точки зору Росії, що вони напрацюють угоду, мир. Адже бої тривають вже довгий час, надто довго. 8 кроків для повернення Криму і Донбасу. Фракція «Батьківщина» передала президентові план дій щодо реінтеграції окупованих територій. Зокрема, в документі йдеться про створення тимчасових органів влади Автономної Республіки Крим на материку. Допомога спочатку людям. Допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти Автономної Республіки Крим. У нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований, на нашій території. Конгрес США ухвалив резолюцію проти повернення Росії до Великої Сімки. Все через окупацію Криму та розв'язання війни на Донбасі. За проголосували 339 конгресменів проти 71. У резолюції йдеться про підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. У ній засуджується агресія Росії в Криму та на Донбасі. G7 – це міжнародний клуб лідерів світу, куди входять США, Канада, Великобританія, Німеччина, Франція, Італія та Японія. До загарбання українського Криму до 2014 року цей формат називався G8, і до нього входила і Росія. Однак за агресію її виключили із лав організації. Про інші події в світі дивіться далі в нашому міжнародному огляді. Демократи-конгресмени оприлюднили доповідь за підсумками розгляду імпічменту президента США Дональда Трампа. Докази проти нього в документах називають неспростовними. Мовляв, він дійсно тиснув на українського президента Володимира Зеленського і поставив власні політичні інтереси вище національних, коли вимагав розпочати розслідування проти сина свого головного конкурента Джо Байдена. Документ, який міститься на 300 сторінках, підготували 3 комітети Палати представників. Згідно з доповіддю, винагородою Україні мала стати військова допомога. Республіканці розслідування назвали маячнею. Зараз доповідь потрапить до юридичного комітету. І якщо той його підтримає, далі голосуватиме уся Палата представників. Якщо ж вони скажуть «так» імпічменту, справа перейде до Сенату. Сполучені Штати Америки не видали візи членам делегації Федерального казначейства Росії. Вони планували взяти участь у міжнародній конференції з аудиту ще 3 грудня. Крім цього, не дозволили візит директора департаменту МЗС Росії по роботі зі співвітчизниками за кордоном Олегу Мальгінову. Російські дипломати звинуватили американських колег
у ворожнечі і висловили сподівання, що Штати припинять практику псування закордонних паспортів росіян відмовою. Угорщина не просила у Росії допомоги у захисті нацменшин в Україні. Таку скандальну заяву напередодні зробив спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін. Мовляв, угорські колеги звернулись до них, щоб разом захищати права на мову меншин в Україні. Вітчизняне МЗС звернулось за роз'ясненнями до Будапешту і з'ясувало, державні збори Угорщини не ухвалювали подібних заяв ні усно, ні письмово. Як зазначила речниця вітчизняного МЗС Катерина Зеленко, Україна та Угорщина – країни-партнери і самостійно здатні вирішувати питання, зокрема і ті, в яких у них різні підходи. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. 7 обстрілів із забороненого мінського озброєння, але, на щастя, без втрат. Такою була минула доба на Донбасі. Старогнатівку і Красногорівку бойовики накривали із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По Лебединському гатили із гранатометів, кулеметів та мінометів. За даними Міноборони, Росія продовжує посилювати терористів на Донбасі своїми кадровими військовими. А напередодні президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України посмертно 2 офіцерам СБУ – Денису Волочаєву та Дмитру Каплунову. Вони загинули в неділю, підірвалися на ворожій міні у так званій «сірій зоні» на Донбасі. Відмічено прибуття з території Російської Федерації на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях додаткових снайперських та диверсійно-розвідувальних груп, а також підрозділів спеціального призначення. Більшість особового складу зазначених підрозділів складають кадрові російські військовослужбовці, які пройшли відповідну підготовку в навчальних центрах і польових таборах Південного та Західного військових округів Збройних сил Російської Федерації. 2 місяці арешту без права на заставу. Шевченківський райсуд Києва взяв під варту Андрія Лаврегу, підозрюваного у вбивстві 3-річного сина депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва. Саме Лаврега, за версією слідства, обстріляв автівку депутата, а куля поцілила в голову його маленькому синові. Тієї миті в авто була і мама вбитого хлопчика. Каже, син помер у неї на руках. Сьогодні вона разом з чоловіком прийшли до суду, де обирали запобіжний захід ймовірним вбивцям їхнього сина. В'ячеслав Соболєв – колишній власник мережі продуктових магазинів «Обжора», які досі працюють на окупованій частині Донбасу. Нині він депутат Київської облради. Журналістам він назвав прізвища 6 осіб, які, на його думку, можуть бути причетні до замаху. Серед них 2 суддів, колишні нардепи і атовці. Соболєв впевнений, полювання на нього триватиме, бо замовлення, мовляв, не виконали. Но я знаю больше, чем они думают. По фамилии следующих. 2 судей, которые за время своей работы стали миллиардерами, у которых по 300 апартаментов в Испании, в Австрии, и которые живут припеваючи, у них все хорошо. Я думаю, вы понимаете, о ком речь. Емельянов, Татько. В этой же компании есть 2 человека. Пусть они на меня в суд подают, с мешками дальше ходят. 2 человека, которые работают в этой компании. Замість зеленої зони – паркінг для автомобілів. У Сімферополі окупанти знищують сквер на вулиці Гагаріна. Дерева пиляють цілодобово, місцеві жителі скаржаться на варварство дроворубів та на шум від бензопил, бульдозерів та вантажівок. Люди переконані, на місці сквера побудують автостоянку, бо паркінг неподалік окупаційна адміністрація віддала під будівництво торгівельного центру. Більше про події в окупованому Криму далі в сюжеті. Знищувати хан-сарай бажаючих немає. Окупанти провалили тендер на нового підрядника для продовження варварської реставрації. За час конкурсу не було подано жодної заявки. Кошторис проекту – 300 мільйонів рублів. Під виглядом реставрації комплекс хан-сарай знищують вже більше 3 років. Автентичну черепицю замінили на сучасну крівлю промислового виробництва. Зараз окупанти взялися за велику мечеть. Сотня кримських свердловин вичерпані. Всю прісну воду вже відкачали, лишилася тільки технічна. Про це заявив колишній міністр курортів і туризму Автономної Республіки Крим Олександр Лієв.
Після перекриття Північно-Кримського каналу вести господарство на півострові вже ледь можливо. Водойми степового Криму пересохлі, а свердловини вичерпані. Відтак, ті, хто ще займається фермерством на півострові, вимушені переходити на сорти рослин, стійкі до посухи. Водночас окупаційна адміністрація хизується, мовляв, води вистачає, а врожай цьогоріч на 15% більше, ніж минулого року. Провалля посеред дороги. Після чергової аварії на Керченському колекторі чималий шмат асфальту на перехресті вулиць Кокоріна і Години пішов під землю. З аварією борються комунальники, планують розрити 60 метрів покриття, щоб покласти нові труби. Владислав Стужук, Заман, АТР. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 18-й за Києвом. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую за увагу і до зустрічі. Монумент с неоднозначной репутацией. В Праге хотят установить памятник Власовцу. Неподходящее имя. Почему афроамериканцы в Канзасе вышли против Мартина Лютера Кинга? Работа не на дядю. Ее Величество ищет себе организатора путешествий. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайма Царский в 20:00 по Киеву и 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет sevgi ile толы Қорантаны зиярет etmek için Бахчисарай шеріне yol aldık. Edem ağa Dudakov öz Қорантазыларымен endi bizni bekley. Selam aleyküm Edem ağa. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Allandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Как и все крымские татары его поколения, он рано узнал, что такое голод, лишение, смерть. Рано начал работать и одновременно учился, причем учился хорошо. По окончании педагогического института учительствовал, писал стихи, активно участвовал в национальном движении крымско-татарского народа.
А во время знаменитых московских акций крымских татар 1987 года стал одним из признанных народных лидеров. 6 декабря нынешнего года ему исполнилось бы 85. Эскендер Фазыл – педагог, поэт, ветеран национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 7 декабря в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь, также считают мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Dilaver Osmanov. Қырымда saat 20'de, Киевде saat 19'da seyretiniz. Ефір «АТР» триває, у студії Катя Вишневська. Найближчу годину разом із вами у компанії наших гостей будемо говорити про все, що вас цікавить і про все, що для вас є важливим. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Рада обговорює продаж землі. Опозиція каже, на парламентські слухання запросили не тих аграріїв. Парламент надав добровольцям статус учасників бойових дій. Утім, нардепи мають претензії до закону. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Очільник МЗС розповів, який документ підпишуть. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обираєте АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. У нашій студії я вітаю головного редактора видання «Остров» Сергія Гармаша. Добрий вечір. Добрий день. Розпочнемо з того, що у Верховній Раді зараз відбуваються слухання парламентські стосовно відкриття ринку землі. Наша Мілена Амеді перебуває у парламенті, слідкує за перебігом цих слухань. І зараз вона з нами є на прямому зв'язку. Мілано, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається у Верховній Раді? Салям алейкум, Катерино. Стає все гарячіше. Вже 1,5 години триває цей комітет. І запросили не тільки депутатів, але й власників сільськогосподарських земель, аграріїв. І от усі вони в залі не вмістилися. Дехто навіть зайняв депутатські місця, хтось стоїть прямо у залі, навіть заповнена гостьова ложа. І от усі вони протягом цього часу обговорюють, чи продавати ринок землі, чи ні. Відкрив засідання комітету Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді. Зараз він якраз і говорить. А після нього виступив міністр економіки і розвитку сільського господарства Тимофій Милованов. І дали слово опозиції. Звісно ж, опозиційна платформа «За життя» закликає не голосувати за цей законопроект. Батьківщина каже про те, що галас не дуже стає. Батьківщина каже, що треба обов'язково проводити всеукраїнський референдум. Зараз виступає депутат зі «Слуги народу». Ви можете чути, як викрикують аграрії «Ганьба». Прямо зараз це відбувається. Зазначу, що от коли виступали з опозиційною платформою «За життя», взагалі опозиція уся, Батьківщина і Європейська солідарність, їм навпаки аплодували наші аграрії, які прийшли на засідання.
Депутатська група, до речі, «За майбутнє» каже, що взагалі теж не голосуватиме за цей законопроект. І навіть демонстрували буквально декілька хвилин тому кадри з кінофільму «Іван Васильович змінює професію». Там якраз був уривок про продаж земель народних і зірвало теж оплески дуже добре. Цікаво, що аграрії, які сидять зараз на місцях наших депутатів, вони, на відміну від нардепів, не дивляться в телефони, не розмовляють один з одним, вони уважно слухають спікера, який виступає, хто б це не був. І, як ви чули, або викрикують «ганьба», або аплодують. Як мінімум, ще 1,5 години триватимуть ці слухання. Ми залишаємося тут. Тут дуже весело і дуже гаряче, тож слідкуємо, і ви не пропустіть далі. Дякую, Мілено. Дякую за те, що розповіла нам, що відбувається в Верховній Раді. Будемо з нетерпінням чекати від тебе на нові деталі, на нову інформацію. Отже, триває парламентське слухання. До другого читання закону про відкриття ринку землі все менше і менше. От чи вчасно вирішили все-таки у Верховній Раді долучити аграріїв, фахівців і поговорити про це питання? Знаете, я не сильно разбираюсь в рынке земли, но у меня вот есть дача под Киевом, в глухом селе. И меня радует, что я приезжаю туда, и там практически нет людей. То есть я могу побыть в тишине, как бы день, там, два. Но по сути это же говорит состояние нашего села. Поэтому земли-то полно, но она ж пустая. И когда вот показывают аграриев, митинги проходят, у меня всегда вопрос, кто эти люди? Почему они не на земле? Какой их интерес? Почему вообще наше общество так взбудоражено вопросом земли, как будто мы все землевладельцы, хотя это ж не так. Вот что мне терять от этого открытия рынка земли? Рынок земли существует, сейчас он теневой, поэтому его нужно сделать легальным, чтобы государство могло получать с него какие-то доходы. И мы должны прекрасно понимать о том, что, ну это я нашим телезрителям говорю, о том, что политические силы в парламенте, они не всегда отстаивают интересы страны, они отстаивают свои собственные интересы. Сейчас, скажем так, Украина находится в долговой кабале, которая все усиливается, увеличивается. И единственная надежда нам, нашего правительства, нашей власти нынешней, это все-таки приток иностранных инвестиций. Самая быстрая возможность получить эти инвестиции, не только иностранные, а и так называемые иностранные, то есть выведенные с Украины фактически в офшоры, и вернуть их назад в виде инвестиций, эти деньги, можно как раз вот открытием рынка земли. Поэтому, когда там какие-то фракции голосуют против рынка земли, ну, здесь нужно смотреть в частности, конечно, да, то есть, может быть, действительно есть какие-то нормы неприемлемые, я не знаю. Но мы должны понимать, что эти фракции заинтересованы в том, чтобы эта власть была слабее, заинтересованы в том, чтобы на чем-то поднимать свои рейтинги. Соответственно, скажем так, у оппозиционных сил есть свой интерес. И мне, например, извините, закончу просто, мне, например, непонятно, когда ОПЗЖ против рынка земли, хотя в России, а это пророссийская сила открыта, он открыт, этот рынок земли. Почему у нас его нельзя открыть? Поэтому нужно, конечно, говорить о разных ограничениях. Нельзя давать иностранцам возможность купать там много земли. Ну, бачите, но вообще рынок нужно открывать, безусловно. А втім, ну, зацікавлені дійсно в тому, щоб іноземні саме інвестиції і валюта заходила. Ну, я же говорю, иноземные инвестиции – это так называемые иноземные инвестиции. Не сильно там иноземцам нужна наша земля, в принципе. А вот наши олигархи, которые вывели в офшорах, эти деньги лежат, они заинтересованы, куда им еще их вкладывать. Ну, так, тут, ну, ви бачите, питання, в тому числі і про цих парламентських слухань, про які ми говоримо, це не ринок землі, хоча, звичайно ж, це важливе питання, теж потребує обговорення, тут і політика, мабуть, теж. От є аграрії там якісь присутні, говорили сьогодні у Верховній Раді, що там теж якісь квоти на аграріїв, одні аграрії аграрніші, інші ні. От що про це думаєте? Я думаю, что те аграрии, которые занимаются действительно аграрными работами, они сейчас все-таки занимаются работой. Да? Вот я сейчас шел к вам в студию, и там возле Национального банка просто столпотворение людей в каких-то жилетках оранжевых, и невозможно пройти просто. Я из-за этого чуть не опоздал на эфир. И у меня вопрос к этим людям, что вы здесь делаете? Почему вы не работаете, если я работаю? Это сейчас рабочее время, да? Почему вы мешаете тем, кто работает? Я думаю, что вопрос политизирован очень, особенно, ну, когда у нас были протесты перед Национальным банком, ну, кроме непосредственно касающихся вкладчиков. А здесь вопрос о вообще, ну, о политике монетарной, да, государства, когда простых людей интересовала монетарная политика государства. Это явно, ну, политизированный вопрос, возможно, с кем-то проплаченный, наверняка кем-то проплаченный. То же самое и в Раде. Я не знаю, кто туда пришел, скажем так, какие аграрии туда пришли. Я думаю, что их туда пригласили определенные политические силы все-таки для того, чтобы, скажем,
скажем, оказать психологическое давление на депутатов. Поэтому, хотя, может быть, есть и заинтересованные люди, конечно. Но я говорю, здесь вопрос не в том, открывать или не открывать рынок земли. Его нужно открывать, потому что он существует и нелегально. Да, вопрос как. Но это, наверное, нужно все-таки делать консультациями. Это не обязательно выносить вот на парламентскую трибуну. Это все можно работать. Ну, бачите, поки що там те, що ми бачимо, те, що відбувається. Так, що виступають депутати, є люди, які представники аграрного бізнесу, і вони або аплодують, або там кричать «ганьба». Тобто поки що, я не знаю, щось конструктивного, суттєвого там нема, там є емоції. И там есть шум. Ну, наверное, это одна из возможностей слить эмоции ненужные перед непосредственно голосованием. Так, да? Потім сказати, ну ми ж обговорили. И так тоже, да. Хотя, конечно, это недоработка нашей власти, которая думает, что получив такую поддержку на выборах, им можно делать все вообще, и общество их поддержит. Сейчас они должны убедиться в том, что общество не во всем их поддержит. И с обществом нужно работать просто, и не обязательно перед голосованием непосредственно. Перерву вас Сергій Шахов, народний депутат, позафракційний, є з нами зараз наживо. Пане Сергію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи є ви зараз у Верховній Раді, чи, можливо, присутні на парламентських слуханнях стосовно ринку землі? На парламентських слуханнях не присутній і вважаю, що там немає якогось моменту, що можна якісь законопроекти там відстоювати або щось говорити. Я вже все сказав з трибуни і сказав все, що я думаю про продаж землі і взагалі про продаж всіх державних підприємств, які навіть не може потрапити проста людина, і народний депутат повинен брати перепустку, а сьогодні монобільшість попродавала всі стратегічні підприємства. Давайте все-таки до ринку землі повернемося. Кажуть, що тисячі правок подані до другого читання. Чи є там ваші? Є правки з агрохімічних паспортів, з екологічної складової, що сьогодні відбувається на ринку землі, як вони вважають, а я вважаю, що просто відбувається вбивство української землі через екологічну складову в нашій державі, через розпашку релі, не просто пахотних земель, а і порушень релі, навіть болота спахали і посадки вже повирубали всі. Всі мої правки повністю є до цього законопроекту. У мене ж був відповідний законопроект з агрохімічними паспортами, з регулюванням межі повністю і з демаркаційною лінією в Україні. Дякую. Сергій Шахов, народний депутат, позафракційний, був із нами наживо. Нагадаю, що у Верховній Раді тривають парламентські слухання стосовно відкриття ринку землі. Ми будемо за ними слідкувати, але не лише ринком землі сьогодні жили у Верховній Раді. Там також надали добровольцям статус учасників бойових дій. Втім, у «Європейській солідарності» запевнили, що закон містить небезпечну правку, яку слухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. Тільки що 215 «Слуг народу» підтримали поправку, якою можливість дали лазейку, що статус можливий учасника бойових дій отримують бойовики, сепаратисти і таке інше. Ця поправка була протягнута в тіло закону, і ми зараз намагалися насправді її ліквідувати з цього закону. Але ми бачимо, що в нас тут голубі міра з колорадськими значками, знаєте, під вишиванками, які засіли в перших рядах. Вони протягують поправки, які нивелюють саму суть Ірина цього Володимирівна, я закону. дуже вибачаюсь. Якщо знову будуть образи в Верховній Раді України про колорадські значки, про вишиванки, про свастику, про будь-які інші атрибути, то давайте все ж таки по-іншому ставитись до своїх колег. Ну, а зараз давайте послухаємо, що сказав голова Верховної Ради Дмитро Разумков стосовно закону і перспектив його доопрацювання. Там днями буде зареєстрований законопроект, який врегулює ту колізію, яка склалася під час розгляду правки номер 15. Паралельно з цим буде внесено уточнення щодо визначення підрозділів, які взаємодіють з командуванням ООС. Ми, якщо не буде заперечень в залі, скоротимо строки підготовки та надання альтернативних до цього законопроекту і достатньо швидко зможемо його розглянути на наступному пленарному тижні. Так, трошки пізніше поговоримо про добровольців. Зараз давайте почуємо Олексія Гончаренко. Виступає у Верховній Раді. Нагадаю, там тривають парламентські слухання стосовно землі.
Розповідають про себе, що в них 3 паспорти, 5 паспортів цих олігархів. Нам нема різниці, які вони. Ви все робите саме під це. Бо якщо б у вас була інша мета, як в усіх нормальних країнах світу, Польщі, будь-якої іншої країни, щоб був міцний клас середній фермерів на селі, щоб люди жили на своїй землі, обробляли її, годували себе, годували країну, та ви б не такий закон вносили. Ви вносили закон з обмеженням в одні руки. Ви вносили закон, де першочергове право мають тільки ті люди, які живуть в цій громаді. Тільки вони можуть купити там землю. Ви нічого цього не робите, тому що ваша мета є абсолютно іншою. Ми всі подали правки, там 3000 правок. Друзі, я вам можу сказати правду. Наплюється монобільшість на наші правки. І я вам хочу сказати, що ми маємо діяти. Вже годі ці розмови, як все погано. Значить, я закликаю, є обласні ради по всій країні. Юлія Володимирівна, вас багато голів обласних рад. Я особисто звертаюсь до наших. Ми маємо всі, щоб на день другого читання під стінами Верховної Ради України були всі обласні ради країни, провели виїзне засідання і сказали, що ні цьому закону з розпродажу української землі олігархам. Я запрошую вас. І останнє. Це парламентські слухання, будуть висновки. В мене прохання до всіх вас. Давайте зараз встануть всі ті, хто проти такого закону. 10 секунд, будь ласка. Будь ласка, хто проти такого закону, про цей земельний базар і про цей розпродаж української землі, встаньте, будь ласка, всі, щоб вони побачили реальну позицію цих... Дякую. Я запрошую до слова голову Херсонської державної адміністрації Юрія Веніаміновича Гусєва. Юрій Веніамінович Гусєв, будь ласка. Олексія Гончаренка. Тривають парламентські слухання у Верховній Раді, обговорюють відкриття ринку землі. Слідкуємо за їхнім перебігом, а зараз давайте все-таки повернемося до закону. Добровольцям надали статус учасників бойових дій. От були зауваження, що там якась поправка є, яка може і бойовиків туди прирівняти. Як думаєте, як вона туди потрапила? Це через неуважність? Чи дійсно якісь є у Верховній Раді люди, які притримуються подібних? Ну, я, честно говоря, не знаю конкретно поправки, еще не видел материалов голосования. То, что там есть люди, которые притримуются таких поглядів, это, безусловно, там целая фракция есть, которая притримуется таких поглядів, и этого не скрывает, собственно, ОПЗЖ называется, и всячески ездит в Москву, консультируется и вносит нужные поправки. Но в данном случае, я говорю, мне трудно анализировать эту поправку. Единственное, что вот Ирина Геращенко выступала, но у меня сразу возникает вопрос, вы же 5 лет были у власти, что ж вы не приняли, не уравняли добровольцев тогда, когда вы имели на это возможность? Кажуть, не вистачило часу попереднього парламенту. Як думаєте, чому? Ну, я помню массу, скажем, законодательных актов непонятных, на которые выстачало часов. Вот на это не выстачало, во-первых. А во-вторых, давайте говорить откровенно, все-таки при Петре Порошенко начались действительно гонения на добровольцев. Сколько их сейчас сидит по тюрьмам до сих пор, благодаря Матиусу, который уже не работает, да, и, наверное, есть основания, почему он не работает. Но никто эти дела не пересматривает. Поэтому я бы, еще раз повторяю, политики преследуют свои интересы. Интересы рейтингов своих, интересы в том, чтобы чем слабее эта власть, тем сильнее оппозиция, скажем так, тем больше она на нее способна влиять. Поэтому им в данном случае чем хуже, тем лучше. Ну а конкретно поправка же, надо смотреть просто эту поправку. Я не думаю, что действительно наше законодательство будет включать боевиков или террористов, да, поскольку они уже есть определение, що це терористичні організації. Так, тим не менш, бачите, такі речі у Верховну залу якимось чином через комітет все ж таки потрапляють, але напередодні нормандської зустрічі ухвалюють цей законопроект. Як ви думаєте, чи це співпадіння, чи ні? Может и ні. Может, действительно, это сигнал России к тому, чтобы, скажем так, Россия была лояльнее, показать, что мы готовы к компромиссам каким-то. Ну, давайте говорить о том, что мы сейчас очень много даем сигналов России.
это не значит, что мы все их собираемся выполнять, поскольку, я так думаю, да, сейчас наша власть заинтересована в том, чтобы эта встреча состоялась. Очень много поставлено на карту именно ради того, чтобы состоялась встреча. Поэтому сейчас много будут обещать, но не факт, что все будет выполняться. Тем более, ну давайте учитывать, что это не голосование, что будет еще второе чтение, да, конечное голосование. Улица уже предупреждена о том, что есть такая возможность, и наша власть уже должна понимать, что Зеленский все равно вернется из Парижа в Украину. Поэтому это серьезный фактор. А то, что обещают, знаете, как перед свадьбой, лишь бы дала, называется. Так, дійсно, дуже багато у нас Верховна Рада між першим і другим читанням у законопроектах виправляє. Про нормандську зустріч поговоримо трошки з вами докладніше. Сьогодні прем'єр-міністр Швеції був в Україні у гостях, і під час зустрічі з ним президент Зеленський розповів, що буде обговорювати на зустрічі нормандської четвірки. Далі слухаємо президента. Ми можемо добитися серйозних результатів з приводу повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь. Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося всі наші, представлені на місцевих виборах, всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Міністр закордонних справ України Вадим Пристайко розповів, що домовилися записати у рішенні нормандської зустрічі. Про цей документ він розповів журналістам під час саміту НАТО. Давайте слухати голову МЗС. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. От такі плани мають високопосадовці, президент. От вам достатньо цієї інформації напередодні нормандської зустрічі? Вона вже в понеділок. Ну, честно говоря, ничего нового я сейчас не услышал, об этом постоянно говорится. Нереалистичные ожидания о том, что там возможно действительно вывод незаконных вооруженных формирований. Не для того Россия вкладывала в них столько денег, чтобы их сейчас вывести. Тем более, что, смотря что считать законными, незаконными. Да? То есть не может быть, чтобы все боевики ушли, осталась украинская армия. Тогда нет самого конфликта, Россия, скажем, теряет все. Россия, конечно, не позволит этому состояться. То же самое с границей. И они постоянно об этом говорят. Но озвучивать такие требования нужно, наверное. И, собственно, то, что сказал Пристайко, документ ни о чем. То есть лидеры констатируют то, что уже... Это декларативная резолюция. Ну, это коммюнике скорее больше. Знаете, то есть они говорят о том, что уже состоялось, поддерживают это и предлагают подумать о чем-то еще. То есть это действительно ни о чем, в принципе. Но чем-то должна завершиться эта встреча, поэтому будет принят такой документ. Ну, це, мабуть, не найгірший варіант закінчення цієї В нашем случае, как слабой, скажем так, стороны на этих переговорах, да, для нас это хороший вариант. Но наша власть будет иметь возможность, скажем, начать свою историю отношений с Путиным с чистого листа, да, уже как-то познакомиться, понять, что невозможно иметь с ним дело все-таки, поскольку люди не способны к компромиссам, для них это неестественно вообще. Они привыкли либо покупать, либо забирать. Вот договариваться они не умеют и торговаться. Поэтому, наверное, давайте пройдем этот путь для того, чтобы, скажем так, двигаться куда-то дальше все-таки. Ну, порядку денного, втім, нема. І от зустріч віч-навіч Путіна і Зеленського, як думаєте, буде чи ні?
Я думаю, она будет, Россия в ней заинтересована, и там будет обсуждаться газовый вопрос. Я вообще думаю, что Россия ведь не заинтересована была в этой встрече до Нового года, пока мы не примем новый закон об особом статусе Донбасса. И то, что Россия согласилась в декабре провести, это именно, скажем так, результат того, что не решен газовый вопрос, в котором заинтересована Россия. Поэтому такая встреча состоится, я думаю, и на ней будет обсуждаться именно газовый вопрос. Это именно то, что привело Россию сейчас в Париж на нормандскую встречу. Тим не менш, готуються в Україні. Президент готується до цієї зустрічі. Провів нараду сьогодні Зеленський із силовиками, а далі повідомлення прес-служби очільника держави. Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо неприпустимості розв'язання проблеми окупованих територій військовим шляхом і необхідності досягнення миру на сході України політико-дипломатичними методами. Секретар РНБО Олексій Данілов висловив упевненість, що за підтримки міжнародних партнерів Україна зможе повернути тимчасово окуповані території та припинити воєнні дії. На нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. От таке повідомлення від Офісу президента. Тепер послухаємо голову Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандера Барієва. Він назвав недолік перемовного формату нормандської зустрічі. Каким образом Российскую Федерацию затянуть в процесс? Каким образом повлиять на то, чтобы Российская Федерация все-таки села за стол переговоров и начала обсуждать восстановление целостности Украины и конкретно говорить в комплексе как о проблеме Донбасса, оккупированного Донбасса, так и о проблемах оккупированного Крыма. И, соответственно, мы видим, что Российская Федерация всячески дает определенные посылы, что тема Крима закрита, і ми к ній не будемо возвращатися. Як ви вважаєте, чи буде дійсно тема Криму звучати під час зустрічі у Парижі? Я думаю, нет. И я вот присоединюсь к вашему попереднему оратору, что, знаете, не только Россия посылает сигналы, что тема Крыма будет закрыта, но и Украина, к сожалению, посылает такие сигналы. Потому что восстановление или разговоры, да, о прямой покупке газа из России, это фактически называется, если мы восстанавливаем добрососедские и торговые отношения с Россией, то это называется, что мы признали, собственно, отсутствие конфликта у нас с Россией, то есть отсутствие Крыма фактически. Мы перестаем за него бороться, если мы начинаем налаживать добрососедские отношения с тем, кто его оккупировал. Поэтому это серьезный сигнал. Я думаю, это недоработка нашей власти, непонимание вообще ситуации, как это будет Россия обыгрывать на, скажем, международной арене. И с этим нужно действительно реагировать, и об этом нужно говорить и писать. Поэтому я думаю, что Путин уже обозначил, что тема Крима не обсуждается. А чи можемо і чи маємо ми, я маю на увазі зараз так, владу України, дослухатися взагалі до того, що там каже Путін, що він там знімає з порядку денного, не знімає, тим більше, що формує, мабуть, не він порядок денний нормандської зустрічі. Скажем так, Зеленский может встать и сказать, что я хочу поговорить о Крыме, но Путин может встать и сказать, что разговоры о Крыме закончены, либо просто игнорировать. Здесь самодеятельность как бы не допускается. На таких встречах обычно все проговаривается заранее, и повестка дня формируется действительно всеми сторонами. Я не думаю, что... Это все-таки четверки переговоры. Да, но все-таки давайте не забывать, скажем так, конфликт касается России и Украины, а Франция и Германия это все-таки больше посредники. Поэтому, и то сейчас не единые посредники, скажем, то есть позиция Франции и позиция Германии, насколько я знаю, сейчас разнятся. Поэтому я думаю, что вопрос Крыма, вот нам говорят, что будет подниматься, но это для внутреннего пользования. Я не верю в то, что наша власть действительно рассчитывает решить сейчас вопрос Крыма, если она при этом, скажем так, не воюет, я не имею в виду в военном плане, а воюет вообще, да, против, с Россией. Потому что вот даже сейчас цитата, которую приводилась на экран, политика, Зеленский не видит возможности решить вопрос Донбасса, кроме как политико-дипломатические методы. Извините, а экономические методы? Ведь это самый эффективный метод. Все санкции Запада экономические, и именно они работают. Все остальное Путина не трогает. А що ви зараз маєте на увазі? Економічно це як? Якісь теж санкції, чи навпаки якась торгівля? Это все, что может ослабить Россию экономически прежде всего. Это в какой-то степени это экспроприация российских активов на территории Украины. Российский бизнес здесь свободно работает до сих пор. То есть мы должны ослаблять противника систематически на всех фронтах, мелкими укусами, может быть, насколько мы можем, да? Но
ослаблять его. А мы при этом вместо того, чтобы ослаблять, мы с ним мало того, что пытаемся договориться, мы его поддерживаем экономически. Потому что если мы ведем торговлю с Россией, то эта торговля же не в убыток России, она в прибыль России, иначе бы она на нее не согласилась. Понимаете? Поэтому если мы поддерживаем нашего оккупанта, да, скажем, экономически, то чего мы хотим вообще? Так, ну зачепили ми з вами тему міжнародних наших закордонних партнерів західних. От під час зустрічі президентів Франції та США журналісти запитали Трампа про ворога НАТО. Нагадаю, що днями Макрон сказав, що Росію за ворога НАТО не вважає. Президент США каже, що у нього з французьким колегою досить схожі позиції. Далі пряма мова Трампа. Президент Макрон та я маємо досить схожі позиції в цьому питанні. Я думаю, що ми відчуваємо, що ми можемо ладнати з Росією. Я думаю, це добра річ – ладнати з Росією. Це було моїм гаслом під час передвиборчої кампанії. Я говорив про це на великих стадіонах. Людям це подобалось. От така репліка його. І Трампа, звичайно ж, в Парижі не буде, але буде Макрон. І так основний тут меседж, який тут дуже така навіть люб'язне таке ставлення до Росії демонструє президент США. Каже, що у нього позиції схожі з Францією. То отже, на яких позиціях буде Франція і Німеччина у Парижі? І чи не може так статися, що Зеленський там буде один проти трьох? Ну, давайте говорить откровенно. Россия действительно не враг НАТО, потому что она перед НАТО как моська перед слоном. Это абсолютно очевидно, скажем так. Поэтому то, что говорит Макрон и то, что говорит Трамп, это говорится не о России и НАТО. Это говорится то, что им Украина не нужна. Вот она им мешается сейчас между ног, скажем так. Поэтому НАТО с Россией может действительно достаточно нормально существовать, если бы не было Украины. И здесь вопрос политических принципов. Если мир, скажем так, цивилизованный мир чтит международное право, а оно было явно, скажем, и очевидно нарушено Россией, то все-таки нужно, скажем так, становиться на позиции Украины. А это невыгодно, а этого не хочется. По каким-то субъективным причинам. Почему-то Трамп очень любит Путина, непонятно какой любовью. То есть, есть эти факторы. К счастью, Меркель, хоть, скажем так, и часто занимала деструктивную, на мой взгляд, позицию, на мой взгляд, потому что все-таки я знаю, что именно Германия, скажем, навязала нам эти Минские соглашения своего рода, для того, чтобы просто остановить войну, потому что Европа больше боится самого конфликта, боится потока беженцев на свою территорию. Тут, власне, треба згадати, за яких умов це відбувалося. У нее свой интерес. Но в данном случае, я думаю, что Меркель более принципиальна, скажем так, Германия более принципиальна. Отбросим денежный вопрос Северного потока-2, да, но в политических вопросах более принципиальна. По крайней мере, она не пытается выстроить с Путиным, то есть не закрывает глаза на то, что происходит в России, между Россией и Украиной, и пытается строить с Россией просто бизнес. Но политически она опять же говорит о санкциях, она говорит о том, что оснований для снятия санкций нет, поскольку есть предмет санкций, то есть агрессия на Донбассе и оккупация Крыма. До речі, щодо санкцій, чи будуть вони збережені, чи може навіть посилені? То, что посылы я не верю в это, поскольку не такая конъюнктура сейчас, а то, что они будут сбережены, сохранены, я думаю, что да, Западу нужно демонстрировать свою приверженность, скажем, все-таки каким-то своим ценностям, опять же, своим ценностям, да. И сегодняшнее заявление Конгресса о том, что... Давайте слухати за резолюцію Конгресу США щодо повернення Росії до Великої Сімки. Палата представників підтверджує свою непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, засуджує агресивні дії Росії в Україні, включаючи незаконну окупацію Криму та постійну дестабілізацію Сходу України. Закликає всіх лідерів Великої Сімки виступати проти реадмісії Росії, допоки вона не закінчить окупацію всієї суверенної території України, включаючи Крим, і не зупинить напади на демократію по всьому світу. От такий витяг з цієї резолюції. Які висновки тут можемо зробити? То, что США, американский истеблишмент, что совсем не одно и то же, что американский президент, скажем так, демонстрирует именно накануне нормандской встречи свою поддержку, скажем, Украине, заявляет о своих интересах в этой части мира. И то, что для нас это, конечно, очень полезно. То есть США послали четкий сигнал России и Макрону с Меркель, скажем так, какие красные линии допустимы в разговоре с Путиным, опять же.
Ну, от щодо участі взагалі от США у цих, так? Тобто воно не буде формальним участь США, але буде як такий нагляд зверху, чи як це може бути? Я не думаю, что будет даже нагляд, поскольку сейчас наглядать некому. Уже даже Курт Волкер уволен, скажем так, другого человека нет. Но выражать поддержку, да, принципиально заявлять о поддержке, Соединенные Штаты, скажем так, это делают. И это, конечно, будет, скажем, накладывать свою тень вообще на все эти переговоры. Поскольку, ну, все равно и Франция, и Германия, скажем, ну, и экономически, и в военном плане, тем более, не могут тягаться с Соединенными Штатами. Поэтому Макрон может думать, что Путин ему не противник, конечно. Но быть уверенным на 100% никто не может. И Макрон должен понимать, что он президент Франции, а не просто частное лицо, которое симпатизирует старому маразматику. Извините. Ну, дійсно, Макрон, він є президентом Франції, а Меркель, вона є канцлером Німеччини. Отже, тут які можуть бути, і що ми можемо від них чекати, бо вони, ну, будуть навряд чи відстоювати позиції України, вони будуть стояти на позиціях все-таки Німеччини і Франції. Они будут стоять на позициях, скажем так, не развития этого конфликта, купирования этого конфликта. С другой стороны, они понимают, что если Россия не пойдет на уступки, то полностью за счет Украины этот конфликт, скажем так, прекратить тоже невозможно, потому что тогда конфликт будет уже внутри Украины, и это будет еще ближе к Европе. Поэтому я думаю, что их роль будет сейчас больше посреднической ролью, попыткой все-таки сблизить Зеленского и Путина, чтобы дать им возможность найти общий язык. А все остальное будет зависеть только от нас, от нашего президента, насколько он будет принципиальным и насколько у него вообще адекватное восприятие ситуации. То есть пока еще я не уверен, что он полностью понимает, что мы воюем с Россией не только на Донбассе, а вообще воюем с Россией. Это гибридная война. И военная компонента в ней составляет 1/4 часть, а все остальное это не военные компоненты. Вот когда наша власть это поймет, и в том числе господин Ермак, да, который ездит туда в Россию, о чем-то договаривается, о чем мы с вами не знаем, вот тогда, скажем так, возможно эффективное сопротивление в этой войне. Если нет, ну, мы будем проигрывать. Так, ну, вже не багато нам залишилося чекати. В понеділок нормандська зустріч. Подивимося, що з неї вийде. Сергій Гармаш був гостем нашої студії. Я вам дякую. А далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською» з Ельмас Асан. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Гульсум Халіловій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Монумент с неоднозначной репутацией. В Праге хотят установить памятник Власовцу. Неподходящее имя. Почему афроамериканцы в Канзасе вышли против Мартина Лютера Кинга? Работа не на дядю. Ее Величество ищет себе организатора путешествий. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайма Царский в 20:00 по Киеву и 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров.
Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыcı ышықтыр. Бүгін де ышық вет севгі ile толы Хорантаны зиярет етмек үшін Бақчысарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Хорантазыларынан енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, хош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek gerekir. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu, anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda ayttım Uskute Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge daha çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, ну, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Gönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Dilaver Osmanov. Kırım'da saat 20'de, Kiev'de saat 19'da seyretiniz. Assalamu alaikum, efirde zaman bugün dekabrның 4 stüdiyada sizler için men Elmaz Hasan çalışam. Bir insan elak oldu, en az 12 insan zararlandı. Odessa'daki İktisadiyat, Hukuk ve Otel-Restoran Biznesi Koleji'nin 3. katında sabah saat 10'da yangın başlandı. Bir saatten ateş 2000 kvadrat metrini kaplap aldı. 70 yangın söndürücü çalışana bakmadan yangın tarqalması tehlikesi hep kalmakta. 20 insan hastahanede, onlardan 5'i kurtarıcı. 5 insan hakkında haber yok. Kurtarıcılar 40 insanını tahliye etken kalganları özleri çıkan. Birkaç student ateşten kurtulmak için pencerelerden sekirmege hazır edi. Внаслідок пожежі, що виникла сьогодні в коледжі, 20 постраждалих, 7 з яких працівники ДСНС та одна загибла 33-річна співробітниця коледжу. 14-18 пожежа була локалізована на площі 4000 метрів квадратних. Наразі тривають роботи з ліквідації пожежі. Від ДСНС залучено 18 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу. По сводке, которая поступила к нам, в лечебное учреждение города и области поступил 21 пострадавший. Из них 9 детей и 12 взрослых. Из пострадавших 1 человек погиб.
двое находятся в состоянии тяжелом. Все остальные в состоянии средней тяжести. Всем оказывается медицинская помощь необходимая, все обследования проводятся тут же, начиная с приемного покоя. Все лечебные учреждения приведены в состояние повышенной готовности. Бузымкалерді қайтармақ. Президент Владимир Зеленский бұның үшін базар әртесі күні Парижде кечірілежек норман форматында кечірілежек көрішуге баражақ. Бұны о Исвечия баш назирінен кечірілген брифингте айтты. Бұйық мабуслер деніштірілігі өткерілсе норман саммитінде Донбаста атеш кесілмесі ве андан Русь арбелері чықарылмасы олажақтыр. Исвечия баш назирі Зеленскийге Украина топрақ бұтынлігіне қол тұтқаны ве қарымышғаліні тақ еткенini айтты. Я чекаю більш розгорнутих відповідей, тому що відповіді – це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з терміном. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні, але перша перемога, ми зустрічаємось, дуже важливо. Моряки, політичні полонені, але ми повернули, але не всіх. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який цей має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші. Швеція підтримує суверенітет України, а також ми рішуче засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексію Криму Росією. Ми цінуємо усі зусилля України, спрямовані на відновлення миру на Донбасі. Ми вважаємо, що зараз настав час для Росії взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Парижде декабрьнің 9-ында имзаланacak весиха аман-аман уйғынлаштырылған. Бұны Украина тышышлер назиры Вадим Пристайко Лондонда кечірілген НАТО саммитінде журналистлерге айтты. Весиха анлашманын сонки версиясы дегіл тек иш вариантыдыр. Анда сос арбилер четлештірілігі деніштірілі ве тарлардан майнлар алынуға қында кете. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. Зеленский ве Путиннің көрішівіне Америка президенті Дональд Трамп бұйық ұмытлер беслей. Дональд Трамп әмин, екі президентінің мұзакересі Украинада вазиет барышық шеклінде чезілмесіне тесір етелер. Я думаю, що ситуація в Україні дуже важлива. Я думаю, що прийдешня зустріч з Україною і Росією дуже важлива. І є можливість, що дуже великий прогрес може бути досягнутий. Я думаю, що це дуже важливо для України, але і так само важливо з точки зору Росії, що вони напрацюють угоду, мир. Адже бої тривають вже довгий час, надто довго. Мұхалифет акимет үшін қырмызы сызықлар белгіленуінен тоқталмады. Баткевщина фирқасында білдіргенлеріне көре işgal етілген территориялар қайтарылуының планы олмалы. Фракция 8 адымдан ибарет олған өз вариантыны президентке берген. Украина норманд форматы көрішівінде халқара işdeşlerine milli menfaatlарыны білдірмелі. Баткевщина теклиф еткен адымлар арасында işgal етілген ярымаданын вақтынже органлары фалиет көстермесіне пара айрылуы да белгіленген. Допомога спочатку людям. Допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти. Автономної Республіки Крим. У нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований на нашій території.
Америка Бірлешкен Девлетлерінің Конгрессы Русияның бұйық еді Девлет Бірлешмесіне қайтарылмасына қаршы чыққаны ақында резолюциясыны қабыл етті. Бұл қарарының қабыл етілмесіне Русия Қырымны ишғал еткенін ведан баста женг башлатқаны себепчі олды. 339 конгрессмен қол тұтты 71 қаршылық білдірді. Парламентінің резолюциясында Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтқаны таздықладылар. Қырым ведан бастаки Русия тежевузны тағбих әттілер. G7 дүния лидерлерінің халқара клубы. Оны Америка Бірлешкен Девлетлері Канада, Бүйік Британия, Алмания, Франкистан, Италия ве Япония кіре. 2014 сенесі қадар Қырымны ишғал етмезден евел Русияды бұл клубқа кіреді. Русияны ғайырыдан қайтарылмасы Украинаның мұнасебетлер нормаль шекленмесінен бағла. 17 ел дини ве саяси бақшылары үшін Русияның Женеве махкемесінде Қабатлыжи тарафы Энвер Сейт Османовға 17 еллық апыс мудетті белгіленмесіне талап еткен. Оны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмді қабатлайлар. Сейт Османов 2018 сенесі майысынан онда апыске алынған еді. Күзде оны Ахмеджит сизосындан Ростов сизосына кечірген еділер. Русияны Женеве Арби махкемесінде ФСБ шаатыны сорғыдан кечірділер. Анда Бақчисарайда тұтылған Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмді қабатланған 8 ватандашымызның давасы бақыла. Кечінлері махкеме бабуслерге апысты тұтывны кележек сене февраль айында қадар девам еттірді. Тәфсилатлыжы Левхамызда. Махкеме отырышында Лев Толстой тарафындан ифаде етілген шири образны дінлелер. Көпчек басып кешкен отқа халық арасында тадар денелмекте. Йол ортасында о ғорурнен чечегіні көтіріп тұра. Терроризм денелген ішінің фигуранты олған Сиран Салиев барышық север язычының сатырларын оқый. Экоэнергия, подумал я, все победил человек, миллионы трав уничтожил, а этот все не сдается. Махкеме ішінің асыл қысмының бақмаға кече, қабатланған тарафның шаатыны олған ФСБ хадимы соңға чекіле. О шаатлық сөзлеріні ифаде еті. Оның айтқанына көре Бақчисарай жәмесіде Русия девлетіні йықма хусусында планлар азырланған еміш. Қорқыншылы олып көріне, ама қабатланмақ үшін ешбір делер жоқ. Эти многочасовые допросы, сначала со стороны обвинения, потом, естественно, со стороны защиты оперативников ФСБ, говорят о том, что, собственно, доказательств как таковых в материалах дела, подтверждающих вину ребят, нет. Махкеме кемлесінде 2017 сенесі қанунсыз тұтылған Тимур Ибрагимов, Марлен Асанов, Мемет Белялов, Сиран Салиев, Сервер Зикиряев, Вернес Аметов или кешкен сене майыста аписханеге қапатылған Сервер Мустафаев и Эдем Смаилов отыралар. Хочу сказать, что мы не сдаемся, мы держимся, альхамдулилля, и только вперед. Мы, не опуская головы, зная, что правда за нами, идем только вперед, да, и иншаллах сдаваться мы не собираемся. Он там не мог ни сесть, стоял всю дорогу. Это был очень тяжелый путь, пока не доехали до Краснодара. Там его поместили в карцер на 3 дня. Он там 3 дня находился. В карцере бегали огромные крысы. Дешетлі шарайты саяси мабюслер Қырымдан Русияның Ростов шеріне кечірілді. Бұл кечіру аписханеде 2 ел тұтылған сон япылды. Аписханеде ең қиын меселе бұл ачлық ве ilaçlarının olmayıvı. Sabri, Ramazan ve Belal din arkadaşlarım. Bu sözümde şahsi sizge ve diğer siz gibi vaziyette uğrayan muftiyat, din cemaatlar ve ilahri işgalci zalimler sözünden yürgen, onların kulu olup korungen insanlarga laf etmege isteyim. Dinimiz öğretken gibi sizni оправдать yani isteyim. Belki gerçekten de sizler bilmeyip, anlamayıp, boysunup yapkan hareket ve aytkan sözlerinizni ettiniz. Belki anlap, mahsus, doğru sayıp ettiniz. Nasıl olsa da Rabbimiz her şeyini daha da yaxşı bile ve koruyor. Ama sonki sefer açık şeklinde sizge haber etem. Sizler öz imzalarınızı koygan protokollar sözleri tübünde büyük hata
ve ahiret gününde sizge karşı şadlık edecek şeyler yaptınız. Bunlar da bizim halkımızın vekili ama onlar boysunmadılar. Onlarla insanlar gece çıkıp Bahçesaray'dan Rostov'a yol alırlar. Soğuk ve yağmurlu havada insanlar mahkeme yanında durarlar. Zalda onlarını көрсетмелер ve onlara minnettarlık bildirmek için tunku yankıray. Bahçesaray aralıkları yaşlığım sizden bağlı. Alçak yüksek evleriniz akılımda kaldı. Mahkeme siyasi mahbuslarını 2027 senenin fevral ayına kadar hapishanede kaldırdı. Kanunsuz kapatlananlarını uzun yıllarga hapishanege kapatmağa isteyilir. Siyasi mahbus okugan satırlarındaki çiçek mutlaka güneşke doğru bakıp yükselir. Несмотря на то, что это колесо репрессий крутится, мы будем продолжать свою борьбу. Риан Алиева, Владислав Сужук, Zaman АТР. Ишгалчилер Ахмезжитте скверны yok ете. Гагарина соғағында сабадан ақшамға қадар тереклеріні пышалар. Ерлі сакинлер юк машиналарының ве бульдозерлерінің сеслеріне шикает ете. Сакинлер айтқанына көре бөле кебе залымлық арабалар паркингі құрылмасы үшін япыла. Чүнки янда ерлешкен паркингі ишгалчилер мемориеті құрылажақ тижарет мерkezine берді. Хан сарайны yok etecekler tapılmadı. İşgalciler залым реставрация keçirmek için yanı tış hizmetçilerini belgilemek için tender keçirip olamadı. Konkurska bir saat kalganda rizalar iş gelmegen. Leyha fiyatı 300 milyon rubleni teşkil eti. Ruslar restavratsiya keçiremiz dep 3 yıldan beri Хан sarayının özünlüğünü yok etip işlerini alıp baralar. Kadimi kerametini yanı zemanevi kerametke deniştirdiler. Şimdi işgalciler buyuk Han Jamide залым işlerini alıp baralar. Kırım'da yüzlerce kuyular boşagan, içilmez suvu bütünley bitkeni tek texniki suv kalgan. Bunu Kırım'ın sabık kurort ve turizm naziri Aleksandr Iliyev aytты. Şimali Kırım kanalı kapatılgan son yarımadada koy hocalığının uğraşmağa imkansızdır. Kırım'ın çöl rayonlarından ozen ve göller susuz kaldı. İşgalciler kazıp su çıkargan kuyulardan sular bitken. Yarımada da koy hocalığının uğraşkanlar susuz öse bilgen ösümlükler asırap başlaganlar. İşgalciler hakimiyeti ise su yete keçken senege göre 15%ga çok zahiriye toplaganını bildireler. Yol ortasında teşik, Kereçteki kolektorda olgan nevbeteki kazadan son Kokorina ve Godina sokakları çatışmasından büyük asfalt parçası yer tübüne ketті. Kaza yerinde şimdi kommunal hizmetçileri çalışa, olar şimdi asfaltının 60 metrini koçırıp yanı borular koymağa istey. Владислав Стужук, Zaman АТР. Bu saat hazır olgan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugün yayını devam ete. Men sizlerine gelecek yayınlarga kadar sağlıklaşam. Görüşkence. Монумент с неоднозначной репутацией. В Праге хотят установить памятник Власовцу. Неподходящее имя. Почему афроамериканцы в Канзасе вышли против Мартина Лютера Кинга? Работа не на дядю. Ее Величество ищет себе организатора путешествий. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайма Царский в 20:00 по Киеву и 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли
не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір инсанның аятында айле айры бір қыздырыжы ышықтыр. Бүгінде ышық вет севгі ile толы Қорантаны зиярет етмек үшін Бахчисарай шеріне yol алдық. Эдем аға Дудаков өз Қорантазыларының енді бізні беклей. Селам алейкум, Эдем аға. Алейкум селам, қош келдіңіз. Ускутлю тек ускутлюге evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalıyı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Allandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prinsiplerinden bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskute Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Крым должен быть свободным. Я, будучи ребенком, помню, хотя я не знал, что такое Крым, ну, то есть я его никогда не видел, но я всегда хотел в Крым. Музыканты должны знать обычаи и обряды этого процесса свадебного. Что играется, какая очередность, как играется. Немножко научился играть, он сразу идет на свадьбу. Свадьба – это хорошо, приносит деньги, но не приносит нужного развития ни этому самому человеку, который этим занимается, ни, соответственно, нашему народу. Нас только недавно стали воспринимать как народ вообще. Мы были никто. К сожалению, да, наша музыка, она интересна на сегодняшний день только нам. Что людям надо было хлеба и зрелищ. Я считаю себя неплохим музыкантом и надеюсь также считать мои коллеги. Базар күні Гönül программасының мұсафыры дирижер, çalgıcı Диләвер Османов. Қырымда saat 20-де, Киевде saat 19-да сейретіңіз. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационную программу «Бугунь». Следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями на самые актуальные темы, которые появились в информационной повестке дня. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Поехали.
Рада обговорює продаж землі. Опозиція каже, на парламентські слухання запросили не тих аграріїв. Парламент надав добровольцям статус учасників бойових дій. Утім, нардепи мають претензії до закону. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Очільник МЗС розповів, який документ підпишуть. Рада представити гостя нашої студії. Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України. Вітаю вас. Вітаю. Сегодня в Верховной Раде Украины проходят слушания относительно открытия рынка земли. Там работает наша корреспондентка Милена Амидеева. Милена, селям алейкум. Что ж, рассказывай, как проходят слушания в Верховной Раде Украины, насколько там бурно. Алейкум селям, Гульсу. Отже, комітет з аграрної політики запросив на сьогоднішнє слухання представників аграрних організацій, а також власників земель сільськогосподарського призначення, а також є й представники уряду. Вмістилися не всі бажаючі до зали, тобто заповнені депутатські місця, дехто навіть у прямому залі стоїть, заповнена гостьова ложа. Деякі люди, дійсно, аграрії вже протягом більше 2 годин, як стоять та слухають те, що відбувається у залі. А перед початком вони запрошені фотографувалися у залі, у сесійній за трибуною. Відкрив це слухання Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді, а потім виступив Тимофій Милованов, міністр економіки та сільського господарства. Далі дали слово слугам народу та опозиції. Опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина» виступають, звісно ж, проти продажу ринку землі та закликають провести, нарешті, референдум всеукраїнський. І цікаво те, що ті, хто проти продажу ринку землі, вони від аграріїв просто отримують оплески дуже бурхливі. От слуги народу йдуть з трибуни під вигуки «Ганьба». Депутати обласних рад, вони взагалі просять цей законопроект відкликати. Сьогодні навіть тут у залі демонстрували кадри з фільму «Іван Васильович змінює професію», відривок там, де цар хоче просто віддати землі своєї держави. Це теж, звісно, зірвало оплески. Я бачу, що вже навіть трохи втомилися аграрії, тому що вони безперервно вже з 15-ї години сидять у залі. Слухання до 18-ї взагалі-то заплановані, однак дуже багато тих, хто хоче висловитися, тож, можливо, навіть і довше доведеться сидіти аграріям, депутатам і представникам уряду. Кульсум. Тюксагул, это была наша корреспондентка Милена Амидеева. Она работает в Верховной Раде Украины. Напомню, там проходят слушания относительно открытия рынка земли. Ну и, как она отметила, действительно, в ходе обсуждения рынка земли даже показывали фильмы. Ну, слушаем народного депутата от фракции «Батьківщина» Вадима Ивченко. Включіть, будь ласка, відео. Кемскую волость требует. Воевали, говорят. Так подай ее сюда. Что? Кемскую волость? О, я. Кемская волость. О, я. Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи. Как же это так, кормилец? Царь знает, что делает. Я інколи ловлю себе на думці, що ці режисери не з сучасності можуть передати всю атмосферу, що сьогодні твориться. Европейская солидарность пожаловались, почему же на таких важных слушаниях отсутствует президент. Давайте послушаем. А чого ж ви не проводили слухання до першого читання? До того, як винести цей закон? До того, як все це приймати? Ви нікого не хотіли чути. Ви наплювати хотіли на позицію людей. І тільки зараз, коли вас хоч трішки притисли, тоді ви, добре, зібралися. Але зібралися. А де президент? Де Зеленський? Я питаю вас, парламентські слухання щодо землі в Україні. Чи може бути важливіша тема сьогодні в державі? Ні, її немає. Де Зеленський? Десь, напевно, бігає по біговій доріжці і знімає нове відео. Как вам вообще видятся вот эти слушания парламентские относительно открытия рынка земли? Вот вовремя ли они сейчас, именно в это время проходят?
Я думаю, що це повинно було бути задовго до слухання в першому читанні. І вважаю, що підхід теперішній також не є досконалим, тому що ми потребуємо земельного кодексу, який врахував би, по крайній мірі, кілька позицій. Позицію органів місцевого самоврядування, позицію аграріїв, позицію центральної влади і, звісно, сам статус землі. Тобто все оце роль кожної із гілок влади, роль в організації контролю, в правовій системі, в комунікативній. Все це повинно було бути передбачено кодексом, і цей кодекс повинен би мати інструментарій розв'язання будь-яких проблем і вказаний інструментарій контролю. Станом на сьогоднішній день це йде поспіхом. Я вважаю, що всі громадяни України... А чому? Куди торопяться? Куди спішать? Зачем? Спішити тут не можна, і навіть я вважаю, що неправильно. Це м'яко сказано. Ну а для чого тоді вот так все просто в турборежимі проходить? Мені Це разве не опасно? видається, що люди, які ініціюють, вони не мають достатнього досвіду, вони не мають достатньо державницької позиції, вони не розуміються на тих процесах. Вони не розуміють, що це процес непростий, це має бути підготовлена правова система. Я задаю таке питання собі і вам. Влада сьогодні готова до ринку землі? Вона готова захистити простого громадянина від того, щоб його не обшахраювали, не обдурили? Судова система готова? Правоохоронна система готова? По всіх трьох питаннях відповідь – ні. Я зараз наведу вам такий коротенький приклад, як все буде. От, скажімо, я такой могу вопрос задать вам, как заместителю генерального прокурора Украины. Правоохранительная система к этому готова? Я, до речі, зараз ще не вступив в повноваження першого заступника, тому що мене було звільнено незаконно у 2014 році. І 5 років я перетерпів митарство. Вчора тільки отримав рішення апеляційного суду про відновлення на посаді. Тому я зараз не в посаді. Але я хотів би сказати, що не готова правоохоронна система, це по-перше. Але, наприклад, є селянин, фермер, який має десь 150 гектарів землі, і він сьогодні отримує в рік до 8 мільйонів доходу. Він же вкладає в свій бізнес, в господарку десь 6 мільйонів і 2 мільйони має чисто доходу. Якщо зараз ввести ринок землі, і земля буде коштувати хоча б 3 тисячі до 3 тисяч доларів, то йому треба 8 років працювати без будь-якого доходу, щоб він міг викупити ту землю, яку він сьогодні обробляє, тому що ця земля поки що в нього в оренді. Мені так видається, що ті ініціатори, вони просто не мають достатньо досвіду і не охоплюють це своїм розумом, а своїм охоплювати не потрібно. Є, очевидно, Академія аграрних наук, є оці ж фермери, аграрии, с якими треба було провести відповідні слухання ще до законопроекту. Ну а вот сейчас проходят эти слушания с аграриями, с фермерами. Как вы думаете, насколько существенно может измениться содержание законопроекта? Говорят, там тысячи и тысячи поправок. Эти поправки будут внедрены в законопроект? Чего ожидаете? Я не розумію, чия там рука інформує президента про те, що там весь народ хоче ринку землі, продажу землі, дозволу продажу землі, а тільки деякі невдоволені люди. І не можна говорити, що 73% населення сьогодні бажають продажу землі. Я хотів би тільки заспокоїти наших громадян, що перше, мы боимся втраты территории, правильно? Да, мы вернемся. Я просто хочу к нашей беседе подключить гостя Михайла Данкевича, члена Ради Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Алло, здравствуйте, Михайло, чуете вы нас? Да, чую, добрый вечер. Да. Ну что ж, я вижу, что вы находитесь в кулуарах Верховной Рады Украины. Расскажите, как там ситуация, как обстоят дела и как вам это все видится с вашей точки зрения? Ну, парламентські слухання проходять надзвичайно бурхливо, тому що дуже багато виступаючих, і навіть ті, які знаходяться вірніше в залі, вони категорично проти ринку запровадження землі. Тому будь-який опонент, який виступає за, викликає відповідно бурхливу реакцію. Але по самій ситуації в Верховній Раді, по парламентських слуханнях,
можна впевнено сказати, що більша частина все-таки наших громадян, особливо аграрії, вони проти запровадження ринку землі якраз на цей період, ну, будемо говорити, на сьогодні. Він, за їх словами, ще не на часі, і необхідно доопрацювати навіть той законопроект, який був прийнятий в першому читанні, а потім його вже виносити в сесійну залу для розгляду. А скажите, а какие возможные поправки и с какими предложениями пришли вы? Каким должен быть идеально выглядеть этот закон? Ну, взагалі, я вам скажу, можливо, ідеально, дуже важко сказати, який він повинен бути ідеальним, але те, що найбільше викликає протиріч, особливо фермерів, перше, це можливість купівлі землі іноземними особами або іноземними підприємствами особливо. І друге питання – це те, що є в законопроекті, який прийнятий в першому читанні, про концентрацію землі в одних руках 200 тисяч гектарів. Це надзвичайно велика кількість землі, і, мабуть, жодна країна не має таких норм. Це такі проблемні питання. Спасибо большое. Михайло Данкевич, член Ради Асоціації фермерів та приватних землевласників України, был с нами на прямой связи с Верховной Рады Украины, где проходят слушания относительно открытия рынка земли. А вот скажите, в Батьківщине говорят, давайте проводить референдум. Вот это может быть, можно ли действительно провести референдум и спросить у народа, вы за открытие рынка земли или нет? Или же это все-таки просто затягивание процесу? Ну, само собою, це загальнонаціональна, загальнонародна власність. І тільки народ може вирішувати, чи продавати землю, чи не продавати. І весь комплекс питань. Але я вважаю, що у час війни референдуми неумісні. Це така практика світова. А я хотів би сказати, що ми боїмося втрати території, але її не буде ніколи. Чому? Тому що приблизно 8 мільйонів гектарів землі – це є рілля, на які стоять кордони і всі комунікації, фортифікаційні там і таке інше. Тобто перший пункт зрозумілий. Другий пункт щодо ринку землі. Ринок землі – це не базар, звісно. І при тому, що ми не маємо сьогодні інвентаризації земель, ми не маємо чіткого розуміння, ми не маємо, наголошую, підготовленої правової бази, і не маємо достатньо механізмів регуляторних, то ми не маємо права цього робити. Беремо ще іншу сторону. Що повинно бути враховано в законі? В законі має бути враховано унеможливити продажу землі іноземцям через громадян-посередників України. В законі має бути передбачено і унеможливлено реалізація іноземцями через підставних фігур продукції за кордоном. Бо, наприклад, ми зібрали врожай, і якщо наші монополісти, які скуплять землю, вони будуть реалізовувати її продукцію поза межі України, то звісно, що ми можемо опинитися в дуже скрутній ситуації. Це повинно бути враховано і повинно бути убезпечено для интересов украинской державы. А скажите, у меня вот один вопрос, я бы хотела, чтобы вы коротко ответили. Как вы считаете, открытие рынка земли является ли панацеей выведения Украины из экономического кризиса? Ні в якій мірі. Це є облудна думка. Я вважаю, що це саме за відсутністю досвіду. Сегодня Верховная Рада Украины также предоставила добровольцам статус участников боевых действий. Впрочем, в Европейской солидарности говорят, закон содержит опасную правку. Слушаем, какую. Ирина Геращенко із трибуни Верховної Ради. 15 «Слуг народу» підтримали поправку, якою можливість дали лазейку, що статус можливий учасника бойових дій отримують бойовики, сепаратисти і таке інше. Ця поправка була протягнута в тіло закону, і ми зараз намагалися насправді її ліквідувати з цього закону. Але ми бачимо, що в нас тут голубі міра з колорадськими значками, знаєте, під вишиванками, які засіли в перших рядах. Вони протягують поправки, які нівелюють саму сутність цього закону. Ірина Володимирівна, я дуже вибачаюсь. Якщо знову будуть образи Верховній Раді України про колорадські значки, про вишиванки, про свастику, про будь-які інші атрибути, то давайте все ж таки по-іншому ставитись до своїх колег.
Председатель парламента Дмитрий Разумков также уверяет, что законопроект будут дорабатывать. Давайте его послушаем. Сьогодні чи там днями буде зареєстрований законопроект, який врегулює ту колізію, яка склалася під час розгляду правки номер 15. Паралельно з цим буде внесено уточнення щодо визначення підрозділів, які взаємодіють з командуванням ООС. Ми, якщо не буде заперечень в залі, скоротимо строки підготовки та надання альтернативних до цього законопроекту і достатньо швидко зможемо його розглянути на наступному пленарному тижні. Ну, как вы думаете, вот эта 15-я поправка, согласно которой могут предоставить статус УБД боевикам, вот это просто какая-то правовая коллизия такая случилась, либо это сделано намеренно под давлением определенных лиц? Как на это реагировать? Ну, якщо сказати, якби там була конкретика, що добровольців, які діяли під знаменами Української держави і Збройних сил, то я розумію, якщо цього немає, то звісно ж це і лазівка для того, щоб можна було підсовувати якихось інших людей, які мають інші посвідчення. Ну вот люди, которые вносят такие поправки, разве не понимают или не вот реакцию добровольцев, да, которые это могут узнать, они не предусматривают эту реакцію? Или как такое возможно? Закон – це є нормотворчий документ і документ нормативної дії, який повинен передбачати чіткі і конкретні пункти. І навіть слова там повинні добиратись. Звісно, що це все обурює і добровольців, якщо нема конкретики і є така лазівка. Ви ж подивіться закон про люстрацію, яким чином написаний. Він трактується такими людьми неосвіченими зовсім по-іншому, а він прописаний усупереч тверезому глузду. Ну, взагалі-то, якщо сказати відверто, прописаний він більш-менш через пень-колоду, але я думаю, що не без участі наших сусідів північних або тих втікачів, які туди поїхали, через недолугих наших депутатів було просунуто, тому що законопроекти були інші. Тут таке саме, очевидно, ми будемо стикатись, де ті політичні сили, які в опозиції не до влади, а до українського народу і до всього українського, вони будуть намагатися вкинути щось насупротив нашої держави. Ну, ошибку исправят ко второму чтению, как вы думаете? Я думаю, що якщо не виправлять помилку, ті люди, які дуже переконують, що це невелика кількість невдоволених, вони отримують гостей до Верховної Ради. Я би порадив, щоб не дуже розслаблено це проштовхували, не говорили про те, що з народом можна не радитись, якщо набрано дуже великий відсоток довіри людей. Довіру можна дуже легко втратити. А что должно быть с теми, кто действительно участвовал в незаконных бандформированиях, с боевиками? Должен ли прописан быть какой-то отдельный закон по отношению к ним? З тими людьми, які воювали проти українського народу, і вони стріляли, вони вбивали, ранили наших військових, вони всі повинні понести покарання і з тюремними строками. Якщо на мене, от як на людину, яка мала відношення тривалий час до воєнної сфери, то я вам скажу, що на воєнного, на психологію воєнного, і якби воєнні прийшли до влади, то Путін того дуже боїться. Ми б не залишили жодну жертву потвору, яка сьогодні воює проти нас на нашій території. Жодну. Тому що того не повинно бути. А потім ще років 10-15 ми б їх доганяли у всьому світі і притягували до відповідальності. Тому ганьба оця, яка була з здачею Криму, я вважаю, не повинна бути такою. Я за те, що я мав позицію, я арештований Басманним судом міста Москви і оголошений в розшук. Але моя позиция незмінна. Мы не только вы в этой студии оглашены в розыск, к сожалению. Да, давайте обсудим тему, которая очень бурно сейчас в информационном пространстве обсуждается последние несколько месяцев, а именно нормандский формат, потому что президент Украины Владимир Зеленский сообщил, какие темы хочет поднять во время встречи нормандской четверки. Давайте его послушаем. Ми можемо добитися серйозних результатів з приводу
повністю виведення всіх військ, незаконних озброєнь. Це теж дуже важливе питання. Я б теж хотів розуміти хоча б рамку всіх цих термінів. Я впевнений, що ми будемо підіймати питання можливості місцевих виборів, яким чином це буде відбуватись. Для нас найважливіше, щоб це відбувалося за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко рассказал, о чем договорились написать в решении нормандской встречи. Давайте послушаем его. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу з наступного етапу обміну, включаючи ідею всіх на всіх. Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування і так далі. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. А чего вы ожидаете от встречи 4 лидеров в нормандском формате? Я почув президента, і мені важливо було почути, чи виведення військ до виборів і освоєння наших кордонів нашими прикордонниками. Я вважаю, що тільки після освоєння прикордонниками України наших кордонів можуть бути проведені успішні вибори. Я почув ще Пристайка в його вислові про те, що Макрон висловився про те, що що ми повинні сьогодні всі країни світу воювати із міжнародним тероризмом, а не з Росією. А він сказав, що Росія і є основний терорист. Якщо це позиція влади і позиція президента, це вірна позиція. Але вона повинна тоді бути імплементована в всі наші рішення, які ми приймаємо. Ну, тогда нужно ли с террористом садиться за один стол? Я вважаю, що, перше, ми повинні там ставити питання, що Росія має бути стороною у перемовинах. Вона себе сьогодні такою не позиціонує. Вони кажуть, щоб ми домовлялись напряму з їх маріонетками, але Росія і є продуктатор цього глобального гібридного тероризму, стоїть за спиною усіх своїх збройних формувань, свого озброєння, яке вона надала і таке інше. Я очікую такий принцип матрьошки, який там буде. Так в Росії це притаманно. Вони зараз придумають басню, відкинуть одну матрьошку, витягнуть другу, якщо не пройде третю, п'яту і так далі. Я не думаю, що вони будуть поступатися будь-якими позиціями. Не для того вони захоплювали наші території. Вони будуть намагатися перевести все в русло внутрішнього конфлікту. Але ми маємо сьогодні вже реакцію світу. Ми маємо реакцію Америки, яка сказала, що вони проти того, щоб Россию повертати. Да, мы вернем к Америке про G7. Да, я просто хочу отметить, что президент Владимир Зеленский провел совещание с силовиками. Ну вот давайте послушаем сообщение пресс-службы главы государства. Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо неприпустимості розв'язання проблеми окупованих територій військовим шляхом і необхідності досягнення миру на сході України політико-дипломатичними методами. Секретар РНБО Олексій Данілов висловив упевненість, що за підтримки міжнародних партнерів Україна зможе повернути тимчасово окуповані території та припинити воєнні дії. На нараді затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Ну а вот председатель Крымско-татарского ресурсного центра Эскендер Бариев назвал, чего не хватает в формате нормандской четверки. Давайте его послушаем.
каким образом Российскую Федерацию затянуть в процесс, каким образом повлиять на то, чтобы Российская Федерация все-таки села за стол переговоров и начала обсуждать восстановление целостности Украины и конкретно говорить в комплексе как о проблеме Донбасса, оккупированного Донбасса, так и о проблемах оккупированного Крыма. И, соответственно, мы видим, что Российская Федерация всячески дает определенные посылы, что тема Крыма закрыта, и мы к ней не будем возвращаться. Как вы думаете, будут ли поднимать тему оккупированного Крыма? И если нет, то почему? Я думаю, що зобов'язані. Ми з вами тут однаково. Ви сказали, що ви також внесені в реєстр цим російським Інтерпол за захист своєї батьківщини. Ну, справа в тому, що зобов'язані піднімати. Ми не маємо права забувати, і ми повинні тиснути. Я думаю, що Росія спеціально нагнітає тему зараз по 2 окупованих територій Донецької і Луганської областей для того, щоб відволікти увагу від Криму. Це було першочергове завдання. Вони і будуть намагатися там знову напрягати, якщо тільки постане питання Криму, вони будуть намагатися напрягати. Я вважаю взагалі, що повинні поставити, я не думаю, що будуть великі поступи, якщо навіть будуть докладені зусилля, ми повинні повернутися до виконання вимог чіткого закону і міжнародного законодавства. Сьогодні на нашій території оголошено ООС, а було АТО. Яка різниця, чи воєнний стан, чи АОС? Я скажу чому. 4 стаття Закону України про оборону говорить про введення воєнного стану на тих територіях, де йдуть воєнні дії. І це не тотожно оголошення в Росії війни. Але відразу на підставі цього збирається позачергова сесія Радбезу ООН, вступає статут ООН до дії і вступає Радбез ООН до дії. А ви думаєте, западні країни це восприймуть? Восприймуть, безперечно. Вони ж не знають, що в нас відбувається. Вони слухають брехливі там засоби масової інформації Росії, які віщують по всьому світу. І ця інформація розчинена десь приблизно 60/40. Брехлива інформація десь там і превалює, тому що в нас нема своїх засобів масової информации. Вот вы говорите воспримут, а я все-таки хочу на этом остановиться и обсудить, потому что вот во время встречи президентов Франции и США журналисты спросили Трампа о НАТО. И напомню, на днях Макрон сказал, что Россию врагом не считает. Президент США говорит, что у него с французским коллегой довольно похожие позиции и взгляды. Давайте послушаем Дональда Трампа. Президент Макрон та я маємо досить схожі позиції в цьому питанні. Я думаю, що ми відчуваємо, що ми можемо ладнати з Росією. Я думаю, це добра річ – ладнати з Росією. Це було моїм гаслом під час передвиборчої кампанії. Я говорив про це на великих стадіонах. Людям це подобалось. Такая позиция Дональда Трампа. До этого Макрон говорил то же самое, что он не считает врагом Россию для НАТО, а тем временем в Конгрессе США принимают резолюцию против возвращения Российской Федерации в G7. Давайте послушаем фрагмент этого документа и вернемся к нашей беседе. Палата представників підтверджує свою непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, засуджує агресивні дії Росії в Україні, включаючи незаконну окупацію Криму та постійну дестабілізацію Сходу України. Закликає всіх лідерів Великої Сімки виступати проти реадмісії Росії, допоки вона не закінчить окупацію всієї суверенної території України, включаючи Крим, і не зупинить напади на демократію по всьому світу. Ну, я бы хотела подключить к нашей беседе Юрия Яромагаева, главу Центра исследований тоталитарных технологий из Нью-Йорка, США. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Да, ну у меня к вам один вопрос. Сейчас мы послушали заявление Палаты представителей Соединенных Штатов Америки. Вот как это воспринимать нам здесь и вот в преддверии нормандской встречи? Как вы думаете, будет ли тень США на 4 лидерах в этом формате? Ну что, американский конгресс свое дело делает. Проголосовали 391-77. Это значит, что даже если это Трампу не нравится, он это должен принимать. Но ваше правительство не делает своего дела. Понимаете, что толку в решениях американского конгресса, если ваше правительство само решило сдаваться России и приняло и формулу Штайнмайера, и вот едет сейчас на переговоры в нормандской четверке, которые, я считаю, сами по себе
чисто путинское дело, и Украине в ней участвовать не стоит. Конгресс украинский принял решение. Вчера Рада ваша приняла хорошую декларацию, обозначив красную линию. Я бы пошел дальше. Я бы просто принял резолюцию о том, что независимая страна Украина не должна решать вопросы своего государственного устройства в переговорах с какими-либо иностранными государствами, неважно, вражескими или дружественными. Вот это, мне кажется, должна быть абсолютная позиция независимой страны Украины. И, правильно ли я понимаю, вы не верите в результативность встречи 4 лидеров в нормандском формате, и ничего хорошего от этого не получится? Правильно я вас понимаю? Абсолютно. Нормандский формат, Минское соглашение, формула Штайнмайера – это все изобретение Путина, это все сделано в его интересах. И, как я уже сказал, обсуждать государственное устройство независимой страны в переговорах с иностранными государствами просто принципиально неверно. Это чисто внутреннее дело Украины. И неважно, там дружественная Германия и Франция, либо вражеская Россия, Украина должна решать эти вопросы исключительно сама и отказаться от каких-либо вообще переговоров просто на эту тему. Спасибо большое. Юрий Яромагаев, глава Центра исследования тоталитарных технологий, был с нами на прямой связи из Нью-Йорка, Соединенных Штатов Америки. Действительно ли это такая ловушка для нас, нормандский формат? Или стоит чего-то ожидать оптимістичного, возможно? Взагалі, під час правління або каденції пана Порошенка всі експерти наполягали на нормандському форматі ведення переговорів, а не мінський формат. Тому це трішечки пересмикування. Просто ми повинні бути готовими, ми повинні приймати участь, але повинні бути готовими. І дійсно, я погоджуюсь з попереднім спікером, що ми повинні ставити питання в інтересах української держави на підставі нашого національного законодавства і статуту ООН. Тут я хотів би два слова сказати, чому Макрон змінив свою позицію. Ви пригадуєте, нещодавно ще Макрон агресивно критикував Путіна і Росію, говорив, що це країна-терорист номер 1 у світі. Ну, во время своєї президентської кампанії він так говорив. Ні, він говорив вже, коли був президентом. Але як тільки під акомпанемент Російської Федерації жовті жилети почали атакувати Францію, якийсь вплив на нього стався, він змінив риторику. Іспугався. Що стосується Америки, то тут ми спокійніші, тому що тут є позиція Конгресу і там чітко діють незалежні гілки влади. І президент Трамп, дійсно, яку би не мав свою точку зору, то він має лояльність до Росії, я пригадую, ще з Олімпійських ігр 1980 року. І він обирає позицію ту, яку йому сьогодні надав Конгрес. І він буде захищати интересы Украины и ее территориальную целостность. В таком случае, вот буквально 30 секунд до завершения нашего эфира, в таком случае не будет ли, что на встрече в нормандском формате против Зеленского сразу будут трое? Путин, Макрон со своей позицией по отношению к России и Ангела Меркель, которая строит торгово-экономические отношения с РФ, Северный поток-2 и так далее. Ну, Ангела Меркель не думаю, що буде повністю на боці пана Макрона і Путіна, але пану Зеленському треба бути чітко готовим до того, що він буде там не в множині. І його позиція повинна базуватись виключно на національному законодавстві і на міжнародному праві. Але найголовніше, треба поставити питання про виконання умов Будапештського меморандуму. Там. Спасибо большое, Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України. Дуже дякую вам. Так, у 2014 році. В 2014-му, так. Спасибо вам большое. Я вынуждена завершать этот блок. Оставайтесь с Первым крымско-татарским, подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров в Коршкенче.
Монумент с неоднозначной репутацией. В Праге хотят установить памятник Власовцу. Неподходящее имя. Почему афроамериканцы в Канзасе вышли против Мартина Лютера Кинга? Работа не на дядю. Ее Величество ищет себе организатора путешествий. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайма Царский в 20:00 по Киеву и 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. О, все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Әрбір insanın hayatında aile ayrı bir kızdırıcı ışıktır. Bugün de ışık ve sevgiyle dolu Kur'an'ı ziyaret etmek için Bahçesaray şehrine yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Kur'an-tazılarının endi bizni bekley. Selamun aleyküm Edem Ağa. Aleykümselam, hoş geldiniz. Uskutlu tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalıyı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin menbelesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Allandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prinsiplerinden bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musalla'da evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2.
4 грудня, 2113-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. Росія – загроза євроатлантичної безпеки. Про це йдеться у підсумковій декларації саміту лідерів країн НАТО у Лондоні. Щоправда, про Україну в ній жодного слова. Там зазначено, альянс виважено реагуватиме на агресивні дії Росії. При цьому залишатиметься відкритим до конструктивних відносин із Москвою. Лідери країн-членів блоку наголошують, НАТО – оборонний альянс і не загрожує жодній країні. Проте готовий реагувати на будь-яку загрозу і в будь-який час. А напад на одного союзника буде нападом на всіх. Крім цього, на саміті НАТО погодили оновлений план захисту Польщі та країн Балтії у разі російської агресії. У нас відбулася суттєва дискусія щодо Росії та майбутнього контролю над озброєнням. Ми прагнемо до сильного стримування та оборони, при цьому залишаючись відкритими до діалогу з Росією. НАТО відповідає на розгортання Росією ядерних ракет середньої дальності як обороною, так і координацією своїх дій. Обмін всіх на всіх до Нового року. Це питання президент Володимир Зеленський хоче підняти під час зустрічі нормандської четвірки в понеділок у Парижі. Про це глава держави заявив під час спільного брифінгу із прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Крім того, Зеленський хоче під час нормандського саміту обговорити повне припинення вогню на Донбасі та виведення звідти російських збройних формувань. Шведський прем'єр своєю чергою запевнив, його країна підтримує територіальну цілісність України та засуджує незаконну анексію Криму. Я чекаю більше розгорнутих відповідей, тому що відповіді – це просто слова. Ми хочемо дії, як я казав, дії з терміном. Тому важливіші речі, я чесно вам скажу, я не знаю, чи вдасться нам чи ні, але перша перемога, ми зустрічаємось, дуже важливо. Моряки, політичні полонені, але ми повернули, але не всіх. Я дуже хотів би, щоб Новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який цей має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Мене цікавить саме всі наші. Швеція підтримує суверенітет України, а також ми рішуче засуджуємо російську агресію на сході України та незаконну анексію Криму Росією. Ми цінуємо усі зусилля України, спрямовані на відновлення миру на Донбасі. Ми вважаємо, що зараз настав час для Росії взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Мінські домовленості та нормандський формат не принесуть миру в Україну, бо з'явилися вони під тиском військової агресії Росії. Так вважають у Центрі стратегічних досліджень. Тут припускають, країна-агресорка може взагалі уникнути будь-якого покарання за вторгнення в Україну. Бо підписані раніше документи юридично не зобов'язують Росію їх виконувати. Тож діяти Україна має за Будапештським меморандумом. Ця міжнародна угода була укладена у 1994 році між Україною, США, Росією та Великобританією. Тоді наша держава відмовилася від ядерної зброї, натомість отримала гарантії суверенітету. У 2014 році Російська Федерація порушила цей меморандум. Тепер Україна має сісти за стіл перемовин саме з країнами-підписантами Будапештського меморандуму і змусити Росію заговорити про повернення окупованого Криму. Какой бы мы ни называли формат, он не будет работать до тех пор, пока Российская Федерация не готова будет садиться за стол переговоров, быть участником этого формата и обсуждать тему оккупированного Крыма. Поэтому сегодня для нас в том числе важно, чтобы за стол переговоров сели, если даже и без России, но об Украине, в том числе и Китай, в том числе Франция, в том числе Великобритания и США. И повесткой дня должна быть конкретна тема восстановления территориальной целостности Украины.
Про зустріч у нормандському форматі сьогодні говорили і у Верховній Раді. А ще там ухвалили законопроект про надання статусу учасників бойових дій добровольцям. Йдеться, зокрема, про тих захисників, які в перший рік війни пішли на фронт у складі добровольчих батальйонів. Тут не обійшлося без скандалів. Докладніше про цей парламентський день. Далі в сюжеті. У кулуарах з самого ранку обговорюють майбутню нормандську зустріч та заяву 3 фракцій не допустити капітуляції України та розвитку подій за сценарієм Кремля. Напередодні депутати окреслили червоні лінії для влади. Дуже раді, що нас вже ми бачимо, що певним чином почули, бо Пристайко на зустрічі на конференції НАТО ювілейній в Лондоні озвучив дуже схожі червоні лінії, які українська влада, з його слів, ніколи не перетне. Не лише заявою єдиною. У фракції «Батьківщини» зазначили, що потрібний план дій щодо реінтеграції окупованих територій. Свій варіант з 8 кроків фракція вже направила президенту. Допомога спочатку людям. Допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти. Автономної Республіки Крим. У нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований, на нашій території. У самій сесійній залі теж насичена програма. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Йдеться, зокрема, про тих добровольців, які ще 2014 року пішли на фронт у складі добробатів, а потім не увійшли до ЗСУ чи Нацгвардії. Утім, була проголосована і поправка, яка створює правову колізію. За словами опозиції, правка дає можливість отримати статус учасника бойових дій сепаратистам. Але депутати це обіцяють виправити окремим законопроектом. Ця вправка, вона просто мала дуже неоднозначне трактування. І при бажанні, а на жаль, таких багато бажаючих зараз є, можна було в когорту добровольців засунути не тільки тих, хто був десь поруч, але по суті там можна було би спробувати засунути також і сепаратистів, які добровільно захищали свій так званий Донбас. А ще парламентарі заборонили імпорт електроенергії з Росії за прямими контрактами. Можливість купувати електроенергію з Білорусі залишили. А це нічим не краще, ніж з Росії, заявили в опозиції. Кажуть, слід інтегруватися в енергетичний ринок Євросоюзу. Основна частина України, яку називають об'єднана енергетична система, вона може фізично імпортувати, експортувати електроенергію лише з Білорусі, з Молдови і з Росії. За 5 років Україна повинна перебудувати свою систему, і вся Україна повинна бути підключена до системи ENTSO, до європейської системи. І тоді в нас буде можливість на всю територію України купувати електроенергію і експортувати з усієї Європи. Закуповуючи в Білорусі електроенергію, ми в такий спосіб з країни енергодефіцитної будемо закуповувати ту ж російську електроенергію. Найкращим захистом для нашої критичної інфраструктури є наша інтеграція в ринки енергетичні Європейського Союзу. Ми про це з ними домовилися. За ще один резонансний законопроект про ринок землі у другому читанні депутати візьмуться наступного пленарного тижня, після 17 грудня. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Обшук в офісі Віктора Медведчука. По обіді стало відомо, що працівники СБУ проводять слідчі дії в будівлі на вулиці Великій Васильківській, 23Б у Києві. Саме там знаходиться офіс голови політради партії «Опозиційна платформа за життя» і кума Владимира Путіна Віктора Медведчука. Речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська підтвердила проведення слідчих дій за цією адресою, але спростувала, що вони стосувалися саме Віктора Медведчука. Водночас політичні соратники останнього, зокрема нардеп від фракції «Опозиційна платформа за життя» Нестор Шуфрич, коментуючи ці слідчі дії, заявив, що це помста СБУ. Бо після звернення нардепів ДБР відкрило кримінальну справу проти співробітників СБУ за нібито незаконне стеження за нардепами колишніми регіоналами.
Нові подробиці пожежі в Одеському коледжі. Досі невідоме місце перебування 5 осіб, 2 студентів та 3 викладачів. За останніми даними, ушпиталено 21 людину. Одна жінка, викладачка коледжу, померла в лікарні. 2 у вкрай важкому стані в реанімації. Близько 10-ї ранку в Одесі почалася пожежа в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Зайнялося на 3-му поверсі 6-поверхової будівлі. Полум'я розповсюджувалося так швидко, що вже за годину палало 2 поверхи. Наразі вогнеборці локалізували пожежу. В будівлі частково обвалився дах. На момент займання там перебувало 400 людей. За даними очевидців, рятуючись від вогню, вони вистрибували з вікон. Зокрема, загибла жінка вистрибнула з 5-го поверху. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, в коледжі було відсутнє опалення, там вмикали обігрівачі, а стара електропроводка могла не витримати навантаження. Тож попередня причина пожежі – коротке замикання. По сводке, которая поступила к нам, в лечебное учреждение города и области поступил 21 пострадавший. Из них 9 детей и 12 взрослых. Из пострадавших 1 человек погиб. 2 находятся в состоянии тяжелом. Все остальные в состоянии средней тяжести. Всем оказывается медицинская помощь необходимая. Все обследования проводятся тут же, начиная с приемного покоя. Все лечебные учреждения приведены в состояние повышенной готовности. Безчинства донецьких мафіозі на адмінмежі з окупованим Кримом. 230 кримських татар, таксистів із Новоолексіївки звернулися до голови місцевого меджлісу Вейсера Сарибілялова, бо втомилися від погроз заїжджих кримінальних авторитетів із Макіївки. У своєму колективному зверненні люди скаржаться, що з травня цього року бандити вимагають від місцевих таксистів віддавати їм частину своїх заробітків і обіцяють зіпсувати життя тим, хто не буде платити. Погрожують спалити авто, викрадати дітей або навіть вбити. За словами голови меджлісу Новоолексіївки Вейсера Сарибілялова, місцеві правоохоронці заплющують очі на безчинства заїжджих бандитів, а люди тим часом готові захищати свої сім'ї і свій заробіток будь-якою ціною. Останньою краплею, каже, стало спалене на базі громадського формування «Аскер» авто. Це сталося минулого тижня у селі Чонгар. Они конкретно зашли на вокзал и говорят, что вы будете платить, у нас куча связей, у нас все схвачено, у нас милиция, у нас есть то, у нас есть то, мы там, кто нелегально будет работать, мы их будем хлопать, кто с нами будет работать, мы их трогать не будем. Ну, так и все пошло. Люди-то простые, понимаете, там кусок хлеба зарабатывать и кушают только свой хлеб, как бы. И вот так и все происходило. Но оно уже как бы накипело, люди взорвались, этим людям озвучили, что здесь будет просто война. Мы организуем эту войну против криминалитета, потому что этот криминал уже надоел нам. У поліції Херсонської області тим часом заявляють, що нічого не знають про погрози новоолексіївським таксистам. Жодних звернень, мовляв, від них не отримували. Будь-яких ані усних, ані письмових звернень не надходило. На даний час реєстрації за фактом немає. Якщо у вас є якісь вимоги до працівників поліції, звертайтеся, будь ласка, за захистом своїх прав. Ви можете звернутися як усно, так і письмово. Відразу буде вчинене реагування. Старі нові міністри окупаційного уряду Криму. Стали відомі перші фіналісти так званого конкурсу на міністерські посади. Перші 6 призначень у своєму фейсбуці оголосив окупаційний голова півострова Сергій Аксьонов. Міністром земельних відносин стала Анна Анюхіна, Мінтранс очолив Сергій Карпов, Мінкульт Аріна Новосельська, а за інфраструктуру відповідатиме Михайло Храмов. Всі 4 не нові, а просто залишаються на своїх посадах. Серед новачків поки лише 2. Колишній заступник окупаційного міністра фінансів Дмитро Ширяко, він став міністром економіки, а за освіту відповідатиме Валентина Лаврик. Раніше вона керувала Сімферопольською академічною гімназією. Решту 16 окупаційних міністрів Аксьонов обіцяє назвати завтра.
Замість зеленої зони – паркінг для автомобілів. У Сімферополі окупанти знищують сквер на вулиці Гагаріна. Дерева пиляють цілодобово. Місцеві жителі скаржаться на варварство дроворубів та на шум від бензопил, бульдозерів та вантажівок. Люди переконані, на місці сквера побудують автостоянку, бо паркінг неподалік окупаційна адміністрація віддала під будівництво торгівельного центру. Більше про події в окупованому Криму далі у сюжеті. Знищувати Хан-Сарай бажаючих немає. Окупанти провалили тендер на нового підрядника для продовження варварської реставрації. За час конкурсу не було подано жодної заявки. Кошторис проекту – 300 мільйонів рублів. Під виглядом реставрації комплекс Хан-Сарай знищують вже більше 3 років. Автентичну черепицю замінили на сучасну крівлю промислового виробництва. Зараз окупанти взялися за велику мечеть. Сотня кримських свердловин вичерпані. Всю прісну воду вже відкачали, лишилася тільки технічна. Про це заявив колишній міністр курортів і туризму Автономної Республіки Крим Олександр Лієв. Після перекриття Північно-Кримського каналу вести господарство на півострові вже ледь можливо. Водойми степового Криму пересохлі, а свердловини вичерпані. Відтак, ті, хто ще займається фермерством на півострові, вимушені переходити на сорти рослин, стійкі до посухи. Водночас окупаційна адміністрація хизується, мовляв, води вистачає, а врожай цьогоріч на 15% більше, ніж минулого року. Провалля посеред дороги. Після чергової аварії на Керченському колекторі чималий шмат асфальту на перехресті вулиць Кокоріна і Години пішов під землю. З аварією борються комунальники, планують розрити 60 метрів покриття, щоб покласти нові труби. Владислав Стужук, Заман, АТР. На цьому я ставлю крапку. О 19-й Ельмас Асан розкаже останні новини кримсько-татарської. Прямий ефір триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Монумент с неоднозначной репутацией. В Праге хотят установить памятник Власовцу. Неподходящее имя. Почему афроамериканцы в Канзасе вышли против Мартина Лютера Кинга? Работа не на дядю. Ее Величество ищет себе организатора путешествий. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайма Царский в 20:00 по Киеву и 21:00 по Крыму на телеканале АТР. Я все время хотел быть историком. 3 года ты должен был, как мы говорили, отработать там, куда тебя пошлют. Родина пошлет. Мне отказали по причине того, что я крымский татарин. Я взял первую попавшую тему и писал дипломную по русофилам. Нахождение Крыма под контролем России ставит под абсолютную угрозу будущее крымско-татарского народа. Мой отец увидел снова тех, кто его выселял в 1944 году. Он умер после того, как вступили русские оккупанты. Это невыносимо. Благодаря своему поведению, своему достоинству, крымские татары стали известны всему миру. Это правда. Нахождение вне своей земли не по собственному желанию, это есть абсолютно иное, чем просто быть вдали от своей родины. Порошенко сделал в 2014-2015 году ровно столько, насколько ему позволяли и западные партнеры тоже. Все, на этом достаточно. Наше с вами состязание закончилось на счете 2-1. Но мы повторим это в Бахчисарае. Сегодня у меня в гостях Рифат Чубаров. Рада обговорила ринок землі. Зеленський готується до нормандської зустрічі. Які питання планує обговорити президент на саміті? Добровольцям дали статус учасників бойових дій. У Сполучених Штатах Америки ухвалено резолюцію проти повернення Російської Федерації до G7. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Батьківщина» Михайлом Волинцем і народним депутатом України фракції «Слуга народу» Олексієм Устенком. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР.
Әрбір insanın hayatında aile ayrı bir kızdırıcı ışıktır. Bugün de ışık ve sevgiyle dolu Korantanı ziyaret etmek için Bahçesaray şehrine yol aldık. Edem Ağa Dudakov öz Korantazılarının endi bizni bekley. Selam aleyküm Edem Ağa. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Uskutlu, tek Uskutlu'ya evlenmek gerekti. O vaxtlar nasıl oldu da alıştalığı aldı? İşte o nasıl oldu? Anası tuvaklıydı. Evet. Türk dünyası pek büyük ve o dünya inkişaf edecek, gelecek bu devletlerin ben bilesem yüksek derecede olacak. Onun için Türk dillerini bilmek gerek. Bu Kırım Tatar dilimiz. Kırım cennet değil dostlar. Siz cennetke kızmanız. Hallandırıp balandırıp yalan resim sızmanız. Milli hareketin prensiplarından bir vakit kaydım. O ekspedisiyaya varganda aytdım Uskut'e Musallada evimiz var idi. O caminin yanına onu çıkarıp veriniz. Yani babanız yaşayan ev bu resimde. Bu kanası yaşayan ev işte bu azizlerin yanına. Aileniz samimi, musafirçen ve hep böyle devam etsin. Sizge de çok yıllar devamında beraberlikte böyle donatılgan sofra başında vaktini geçirmeye Allah kısmet etsin. Почему Саадет Герай I стал для своих подданных противоречивой личностью? В чем был его феномен строителя государства? И как воспринимали придворные его новые порядки и законы? Окружив себя преданными людьми, Саадет Герай желал стать правителем, в чьих руках будет сосредоточена вся власть. Государственный совет Диван он не был намерен упразднять, несмотря на то, что уже смотрел на него как на формальность или дань традиции предков. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 7 декабря, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Саадет Герай I. Часть 2. В условиях, когда крымские татары оказались чужими на собственной родине, идея консолидации народа оставалась по-прежнему актуальной. Это стало одной из причин проведения национального съезда. Его цель была обозначена как объединение всех интеллектуальных, духовных, экономических сил народа для скорейшего решения проблем. Прежде всего, возвращение на историческую родину и восстановление государственности. Курултай проходил в Симферополе с 26 по 30 июня 1991 года и вошел в историю как второй. Первый Курултай крымско-татарского народа состоялся в 1917 году. Тем самым подчеркивалась преемственность между этими событиями. Проведенный спустя 74 года Национальный съезд лучших представителей народа стал символическим проявлением победы национального движения и народа, воскресшего подобно фениксу из пепла. Второй Курултай крымско-татарского народа. Вехи, события, личности. Смотрите в воскресенье, 8 декабря. В 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна. Конспірологія чи реальність? Дивіться у документальному фільмі «Фейк Ньюз» у суботу та неділю о 15:40 за Києвом і 16:40 за Кримом на телеканалі АТР. Жүрегіңіздегі Қырым сесі. Meydan.fm сайтында dinlеңіз.
Селям алейкум, мераба сайглы АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін программасына сейретесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам. Ве студиямызға тешриф бұйырған мұсафирны тақдим етмеге азырым. Қарам-татар милли межлис азасы Ризабей Шевкиев. Селям алейкум, хош келдіңіз, Ризаға. Іште бүгін Ростов-на-Дону, Русияның Ростов-на-Дону шәрінде 8 қарам-татар мабюсының давасыны бақтылар. Малюм олғаны кебі бақча сарайда тұтылған 8 қарам-татарыны ишғалжелер уйдырылған дава бойынша терроризмде қабатлай ве шымды Ростов-на-Дону шәрінде олардың махкеме отырушылары кече. Бұл давада кечкен Сейран Ғасалиев саяси мабюс махкемеде бақча сарай аралықлары еріні иджра етіп, қарам-татар халқыны біраз рухландырды ве өзінің ве дегер саяси мабуслерінің не қадар бойсынмаған ве өзіні құветлі күшлі тұтқаныны да бір кере бойлелікнен көстерді. Чоқ лафтан ғайры ішті келіңіз бақайық ве діңлейік берабер. Бақчы сарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы, алчақ yüksek evleriniz ақылымда қалды. Өмірім керван gibi, gece көзім o günde. Балалықтан өскен ерім, çıkmay esimden. Бақчы сарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы. Алчақ yüksek evleriniz çıkmay esimden. Бақчы сарай аралықлары яшлығым сезнен бағлы. Алчақ yüksek evleriniz çıkmay esimden. Мұнда да çok ердегілді асылында насыл айтылғаны, мұйым ве не ерде айтылғаны, мұйым ақатенде аписқанеде бұлынсалар біле Серана Ғасалиевнан бұл кібі ерні иджра етмесі менже әркеске да çok рух бере ве мұтлақа егер саяси мабуслер біле өзіні бойле арылы барса ве өзіні бойле күшлі тұтса, демек ке бізім де мұтлақа бір күн ве бұл күннің яқында кележегіне ишанчымыз бітмейджегіні ве бұл күн біз мақсадымызға ерішежегімізге да çok қуанч үміт беріле ве да бір саяси мабус Сервераға Мустафаев бақча сарайлы саяси мабуслерден терроризмде қабатлай оны ишғалчылар әлбетеке о бойле мұражатта болынды ве бұл мұражатында о мұражатыны о Қырымның ишғалчы Қырым мұсылманлары дини идаресінің иманларына бағышлады. Демек бұл иманлар оларының уйдырылған давасы бойынша шаатлар олып Қырым татарларына қаршы шыққандар ве Сервераға Мустафаев оларға мұражатыны yazdı ve seslendirdi. Kelini sonra dinleyik. Sabri, Ramazan ve Belal din arkadaşlarım. Bu sözümde şahsi sizge ve diğer siz gibi vaziyette uğrayan muftiyat, din cemaatlar ve ilahi işgalci zalimler sözünden yürgen, onların kulu olup korungen insanlarga laf etmege isteyim. Dinimiz öğretken gibi sizni оправдать yani isteyim. Belki gerçekten de sizler bilmeyip, anlamayıp, boysunup, yapkan hareket ve aytkan sözlerinizni ettiniz. Belki anlap, mahsus, doğru sayıp ettiniz. Nasıl olsa da Rabbimiz her şeyini daha da yaxşı bile ve görüyor. Ama sonki sefer açık şekilde sizge haber etem. Sizler öz imzalarınızı koygan protokollar sözleri tübünde büyük hata ve ahiret gününde sizge karşı şahitlik edecek şeyler yaptınız. Büyük göngülü olgan Serveraga Mustafayev'ni bu onun müracaatında da ne kadar böyle açık yürekli olganını gördük ve müracaatını da dinledik ve biz şimdi mahkemelerde iştirak etken advokat Edem Ağa Simidlayev canlı bağda. Edem Ağa selam aleyküm. Selamun aleyküm. Edem Ağa, işte bugün Rostov-na-Doну şehrinde 8 Kırım-Tatar siyasi mabüsünün mahkeme oturışı olup geçti. Bizlerge mahkeme oturışı nasıl olup geçti? Nege daha çok dikkat ayrıldı? Tarif etiniz lütfen tafsiyatlıca. Сегодня действительно в Южном окружном военном суде проходило судебное заседание по бахчисарайским ребятам. Сегодня мы продолжили допрашивать оперативного сотрудника по фамилии Артыкбаев.
данный сотрудник, мы всегда говорим, сотрудник, который поменял присягу, либо предал один раз, его показаниям нельзя верить. И данный сотрудник, он был сотрудником СБУ, сейчас он оперативный сотрудник ФСБ. Когда допрашивают оперативного сотрудника ФСБ, у них очень простая формула. Любую информацию, которую он говорит, нам очень тяжело проверить, потому что источник своего, когда спрашиваем об источнике его осведомленности, то есть откуда он знает ту либо иную информацию, он говорит, что это из оперативных данных. Что за оперативные данные, он сказать не может. Кто ему это сказал, тоже не может. И поэтому мы не можем сказать, не можем подтвердить, откуда данная информация у него. Также он часто ссылается на то, что не помнит на какой-то неудобный вопрос. И на другие вопросы он говорит, что не может ответить. Вот в таком ритме проходит допрос оперативного сотрудника. Сегодня было очень эмоциональное судебное заседание, потому что в основном все вопросы снимаются судом, все неудобные вопросы судом снимаются. Нам не дают заявлять ходатайство, уже на протяжении нескольких судебных процессов нам не дают заявить ходатайство, говоря о том, что время для ходатайств еще не пришло, хотя по соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом каждый участник может заявить в любой период судебного процесса ходатайство. Однако, к сожалению, нам не дают, а лишь только делают замечания защитникам и делают замечания ребятам. Я эдемаға мына бу менің анлағаныма көрешімді шатлар діңлевлері ола, бу қабатлайчы тарафның шатларыны діңлейсіңіз ме? Сіздің шатларыңызға діңлевлер не вақыт кечecek? Да, в первую очередь идет представление доказательств стороны обвинения, поэтому это первый свидетель со стороны обвинения. После того, как сторона обвинения предоставит все свои доказательства, после этого уже сторона защиты и сами ребята будем представлять доказательства. Бу не кадар вақытны алacak? Дело, конечно, сложное, очень объемное. Ребята очень хорошо подготовились к этому процессу. Они понимают, что на какое-то правосудие рассчитывать не стоит, но показать, что данное уголовное дело несостоятельно, они к этому готовы. Поэтому мы уже третье судебное заседание допрашиваем одного свидетеля. Это, можно сказать, один из основных свидетелей, оперативный сотрудник ФСБ. Поэтому, когда будут свидетели защиты, к сожалению, не могу сказать, но думаю, не раньше, чем через 2-3 месяца точно. Çok sağ olun Седем Семедляев, адвокат. Бізіле жанлы бағда еді. Мәлім олғаны ки Русияның Ростов-на-Дону шәрінде ұйдырылған терроризм давасы бойынша 8 қарамтатарының махкеме отырышлары девам етті. Ризағы Шевкиев студиямызның мұсафыры Ризағы іште Сиранаға Салиевны ешітіңіз бақчысырай әралықлары ерні ижра етті. Сонве Сервераға Мустафаев бұл сөзде işğalcilerinin dini idarəsinin imamlarına müracaatта bulundu. Ne dersiniz bunun bağlı? Birincide ben başlayacak olan Seyran kardeşimizden, ben onun anası benim sınıfdaşım idi, Zodiye. Zodiye hanımı. O bir milletçi sayaklı. İşğallar 14 senesi gelgence o Kırım Fond'da çalışıyordu. O zaman Ukrayna bayrağını alıp taşlaganda da yetiştirip ketmegen ediler. Bu sayaklı ikinci katka içten pencereye çıkıp o Kırım bayrağını koydular da Ukrayna'ya Kırım bayrağını koygan ediler. Ayerden risk yapıp o bayrakını çıkarıp onların başları üstüne atkan ediyor o bayrakını, bilesiniz mi? Onu o yerge atmak da mümkün edilir, kapatmak da mümkün edilir. Böyle bir kahraman sayaklı. Maşallah ben çok kuvanan onun oğlu böyle kahraman olganına, böyle hayri olganına,
mahkemede mana mesela sutqa böyle özünü alıp barğanına, Türk'ü yırlağanına çok beğeniyorum, huvanam. Evet, bu Rusya'nın mahkemeleri biz bilemeyiz nasıl olacağı, neden biteceği. Ama bu mahkemelerden biz bir nomine yaşlar alalar nasıl tırışıp böyle bilirsin cenksiz kureşmek, katıp durmak, özünün ruhunu joymamak, özünün ahaylığını, erkişiliğini göstermek. Bu yaşlarımız bu yolda kettiler, hem bir yaşı özlerini gösterirler. İnşallah vakit gelir, onların da azatlığa çıkarır. Mına azatlık dep aytыңыз, мен de onu soracak edim. Biz көрemiz ki siyasi mabuslar hapishanelerinde elinden kelgenini yapa, osunu güçlü kuvvetli tutmağa tırışa tutkanını da zaten көрemiz. Ve kureşni böylelikten olar alıp baralar. Ya serbestlikte kureşke mında kaytsa, kıtada, Ukraynada da çok insanlar serbestlikte buluna Kırım Tatırlar hakkında aytam. Ve elbette ki onların da elinden kelgenini yapkanından eminsiniz mi, memnunsunuz mu? Nasıl düşünüyorsunuz? Bu siyasi mahpuslarını azat etmek için yollar, usullar, şartlar şimdi alıp barıla mı? Bu meseleler müzakere etile mi? Bilirsiniz, ne kadar çaresi var, o işler alıp barıldı. Belki bütün halkımız Kırım'da icralar tübünü. Belki bir parça aktivimiz var, evet, meclisin başkanları var, meclis azaları var. Tek bu informasyon cenkte tırışamız bir neler hareketler yapmağa. Ama bu yeterli mi? O evet yeterli de gelmiyor, onu aytıp olmam. Çünkü çare ne? Onu da bakmak gerek. Mesela bana bugün son çıkışta Zelenski ayıttı. Mesela bu kapalgan adamlarını bizim azat yapmak için всех на все değiştirmeye. Bu da bizim işimiz bir parçasıdır. Belki de bu bağlar da düşer bu rehabilitasyon. Ve bana Prezident Vladimir Zelenski 9 dekabr günü malum olğanı ki Normand formatı çerçevesinde Putin'le, Merkel'le ve Macron'la görüşecek ve bu mesele esasında Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yılbaşçısı ve Milli Meclis azası Eskender Beybareyev bu formatta ne yetişmegenini kaydetti. Keliniz onu dinleyik. Какой бы мы ни называли формат, он не будет работать до тех пор, пока Российская Федерация не готова будет садиться за стол переговоров, быть участником этого формата и обсуждать тему оккупированного Крыма. В данном случае нужно делать акценты на 6-й пункт меморандума, в котором четко говорится, что если происходит ситуация, как она произошла на данный момент, то страны-подписанты должны вести консультации. Поэтому важно, чтобы за стол переговоров сели, если даже и без России, но об Украине, в том числе и Китай, в том числе Франция, в том числе Великобритания и США. И повесткой дня должна быть конкретна тема восстановления территориальной целостности Украины. Normand formatı görüşüne Kırım meselesini dahil etmek için ve tezden Kırım muhtariyeti ile bağlı ana yasağa değişmelerini yukarı şuraga körsetmek için talapta Milli Meclis Reisinin muavini İlmi Ağa Umerov o'zining Facebook sayfasında bulundu. Bu talapni o Prezident Vladimir Zelenskiyga yazdı. O bizni şimdi eshitdi. İlmi Ağa, selamun aleyküm, eshitasiz mi? Selam. İlmi Ağa, işte sizin müracaatınızı Facebook sayfanızda okuduk. İşte bunu ne aytmağa, ne göstermeye istediniz ve nasıl reaksiyonu şimdi Prezident Zelenskiy'den bekleysiniz? Buyurunuz cevabınız. Ben bir şey aytmağa istedim, istedim. Kırım hakkında laf yürütmeseler, asıl laf etmeye mümkün değil. Bir kere Minsk'de Kırımsız laf ettiler. Şimdi Normandski formatta Kırımsız laf eterler, son Putin aytacak. Ukrayna iştirak etti anda da mında da ve bir şey Kırım hakkında aytmadı, meseleni ortaga koymadı. Demek o razı bu aneksiyanın. Ya Prezident Zelenskiy'den Kırım hakkında laf yürütmeseler, asıl konuşmasınlar.
Asıl görüşmesini. Ya sizce Prezident Zelenskiy'den siz aslında nasıl ondan bir reaksiyonu bekleysiniz? Belki de bir cevap bekleysiniz. Ya da belki de bir hareket bekleysiniz. Alo, eşitesiz? Eşitmedim. İlmiha, ya Prezident Zelenskiy'den nasıl reaksiyonu bekleysiniz? Belki bir cevap, belki bir hareket. Ne yapması gerek sizce bu sizin müracaatınızga binaen? Cevap beklemeyeyim, hareket bekleyeyim. Nasıl hareket? İştirak etmemek. Çok sağ olun Silmiha Umirov Meclis Reisi'nin muavini bizle canlı bağdaydı. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Aslında bu görüşüde Kırım meselesi müzakere etilmesi iştirak etmek gerek mi? Yok, ben başka fikirdeyim. Çünkü konuşmayı devam edecek. Ama biz kuşu hükümet olsaydık, Cek'ni barıp yıkıp Kırım'ı tartıp alıp olacak çaremiz olsaydı böyle yapardık. Ama öyle çaremiz olmadan sonra ben konuşmaklar gerek yapmaya. Ama niye lafını edeceksin, niye karağa geleceksin, onun bek muhat olmak gerek. Bugün bana dün fraksiyalar zayıflığını yazdılar. 5 punkt ama ben bakam Zelenskiy çıkışları yaptı. Pristayka çıkışları yaptı. Birbirine gelişedi. Biri de birbirine karşılık yok. Ya ama eğer Kırım meselesine kotermesiyle... Kırım meselesinin bakın bu normal formatına konuşkence Minsk'ni bakanda anda Kırım lafı yok. Yok. Evet onu tırışacaklar bakmamak. Ama ondan evvel Zelenskiy konuşkende Putin'den o yerge koymak gerek bu meselenin de Kırım'ı mutlaka bakılacak der. Evet o diyecek bu yer formatta bakılmaz. Zelenskiy ondan o güne koysun olmasa Budapeşt'ki memorandumun formatına bir konuşup o anda böyle bakılsın diye. Ama sizce hazır mı Zelenskiy 15 seneden beri bu fikrini aytıp yürüyorum her zaman. Budapeşt memorandumunu o anda sluşani böyle geçirmek gerek. Bütün dünya hükümetleri. Ana bu lafını açsın. Bu formatka geçmeye buyursun Putin'i. Eğer Putin reddetse. Putin ben inanmam Putin razılık verir ama o aytsın da son pres konferansı yapkanda onu aytsın açıklasın. Ben ona teklif ettim. Bu Budapeşt memorandum platformasında toplaşıp bunu dinlemek için o razı olmadı desin. O da bir ne? Ya doktorunuz ya bunu demek söylemek herkes söyleyebilir. Siz de yarın çıkıp söyleyebilirsiniz. Ben de söyleyebilirim. Zelenskiy de söyleyebilir. Ya bunun manası ne söylemekten? Belki bir hareket yapmak gerek ya da belki bir radikal daha bir başka yollar usullar kıdırmak gerek. Radikal degende prezident keskin durmak gerek. Ukrayna'nın sınırların bizim bir metrinde vermemek. Boşaltmak gerek. O birincide. İkincide bunda keskin hattı durmak gerek. Ama başka işlerde bunları nasıl becermek için biz yana lafnen açacağız. O zaman Amerika koşulmak gerek. Bilmem Budapeşt formatına laf etkende evet o yerge de Zelenskiy'e mümkün bu Kırım meselesi koymağa ortağa. Açsınlar gerekmeyi koymağa ama o açıklamak gerek. Ya eğer mesela olarak Prezident Zelenskiy bizim istegenimiz neticelerinin bu normal konuşumundan gelmesi, Kırım müzakere etilmesi ya da bilmeyen böyle Ukrayna'nın menfaatına olmayan bir vesika imzalansa Kırım Tatarlarının pozisiyası nasıl olacak? Yaşayabilen asılıp kalınacak bir hareket olmayacak. Bakın bir iki hareketler olan kimik oldu mu? Mahkemeden adamlarını çıkardılar. Hapslerden çıkardılar bana katerlerini kaytardılar. Bu yana da bu değiştirme yapacaktırlar mahkemelerde hapslerden çıkaracaktırlar bizim adamlarını. Bir iki adımlar yürgen gibi ola. O azdır ama yana bir şey ola. 5 yıldan beri bunlar olmadı. Tek toplandı. Şimdi açık çizilip başladı. Onun için o 5 yıldan 6 yıl toplanan bu problemalar
birden çözülmez. O adım adım çözülecektir diye düşünüyorum. Problemalar dep ayttınız da bu mesele etrafında da biraz laf etmege isterim. Çünkü şimdi Ukrayna Yukarı Şurası'nda exilde yani Ukrayna kıtasında teşkil edilebilecek Kırım hakimiyeti hakkında sözler ve müzakereler yürütetilmeye başladı. İşte keliniz halk deputatı Naливайченko'na bu mesele etrafında fikirlerini izah etti. Onu dinleyelim. Допомога спочатку людям, допомога Меджлісу кримсько-татарського народу, органам влади. Настав час, Мустафа Ага багато про це говорив, настав час його підтримати, тільки профінансувати на рівні влади української. Уряд має діяти Автономної Республіки Крим. У нас же діє прокуратура Автономної Республіки Крим в складі Генеральної прокуратури України. Настав час профінансувати і підтримувати діяльність органів влади поки що тимчасово, поки Крим окупований, анексований, на нашій території. Exilde Kırım hakimiyeti sizin düşüncenizge göre bu fikirge aslında siz nasıl bakasınız ve yapılmalı mı? Ya nasıl format onu yapacaklar? Mında Kırım parlamentosunun teşkil edilmesi ve demek bu hakimiyet mında çalışacak. Aynen Kırım Muhtar Cumhuriyeti'nin prokuraturası olğanı gibi ya da başka bir organlarının olğanı gibi ve mında bulungan işte mecburi köşkenlerinin problemlerini belki çözebilir. Evet, bu meseleni biz tabi 15 senesi kotergeneydik. Herson'da bu böyle topraklar ayrılsın, Kırım'a koşulsun da anda başlasın böyle Kırım hükümeti çalışmaya. Bilmiyorum şimdi bu fikir bunda Kiev'de böyle yapılsın diye evet belki kolaylıca oldu. Aytılmadı Kiev'de. Ama olmak gerek, ben ona kol tutam çünkü. Ya bunun için ne yapılar sizce? Bir şey yapılar mı bunun olması için? Bunun olması için bizim istekimizi biz bildirdik, onu açıp giberdik. Ukrayna hükümeti onu bilir. Bizim böyle kararlar olganın, isteklerimiz olganın. Ama şimdi söz olarak, onlar bunu çözmek gerekli. Ama bazı deputatlarını dinleyince, bunu yakında bu Zerkal'ın çıkışını dinleyince, avtonomiya hakkında bu kültür, medeniye, avtonomiya deyip çıkışlar yapanda ben pek canım ağıra Ukrayna hükümetini biz önce 23 yıl bekledik bu bizge avtonomiya verirler deyip icralardan evvel. Şimdi bunlar icralar gelip basıp algan son vatanımızda yana da Ukrayna hükümeti 5 yıldan beri bir hükümet bir karar çıkarmadı, vermedi bizge avtonomiya. Hep bu yalanın aylandırıp yürüdü andamında 2 yıldan beri. Yanısı geldi, yana da aralarına çıkarlar böyle laflar. Ama biz belki biz bir şey yanlış yapamaz. Bizim halkımız eğer bir işanç duymasa Ukrayna hükümeti bizge avtonomi vereceğin bunlar bildirmeseler halkımız da son olarda nasıl cemaatle biz bundan konuşacağız. Ya doktanız ya belki biz yanlış bir şey yapamaz ya da belki biz yeterli kadar bir şey yapmayımızdır. Çünkü söylemekle beklemekle iş bitmeydi. Evet, ben de öyle sayayım. Ben bunda yakında laf etkende de gelin bir yukarı şurasına geleyik, Rada yanına bir piketler yapayık, miting yapayık, lozunglarını çıkarayık. Bu nedir bu maskaralık? Kırım Tatar suvali koterilgende o başlaylar karıştırmaya çeşit Vengerler, Çingeneler, Ukrayna problemi. O problemi ayrı. O da Rusya'nın bizim tamırlı halkın probleması başka. Yani, bu eğer biz aşağı hareket yapmayı onlara duydurmasamız, bir ayakta durmasak bundaki ilde, bunlar yana da 5 yıldan yuklap son başka prezident gelir, o da başlar başka türlü. Ya halk ne olsun? Halkın bir umutu bitecek. Bekler. Şimdi 30 yıl olacaktır biz Kırım'a kayıtkanımız. Yani kendi bunda bulunanlar onun üzerinde böyle bir mesuliyetini hissetmeli değilsiniz, doğru mu? Nasıl hissetmeli? Yani mesuliyetini hissetmeli onun üzerinde yapılacak işlerle bağlı. Evet. Çünkü ben şahsen hissettim böyle mesuliyetini. İstetem dediğiniz nasıl anlamak? Biz istedik. Biz özünde yapacak işlerini görmek, elinden gelgenden daha ziyadesini yapmak gerek ve bu mesuliyetini bilmek üzerine. Yapmak gerek. Ama yana düşünmek gerek, toplaşıp bir laf etmek gerek. Ne hareketler yapıp olamaz. Ben mutlaka barıp anda balonlar, topçuklar yapmaya gerek mi? Bizde burada yaşlık bayağı var, meclis azaları var. Bizler oraya netim başlayık.
bildireyik. Biz de oldu endi 30 yıl olacak biz vatanda hükümetsiz yaşayınız. Bu halda kaldı. Toprağımızı da hükümetten çıkarıp tartıp aldılar. Bu ne vakit bizge verilecek bu avtonomi? Bu lozunglarını göstermek gerek. Çıkarsınlar, ne foto yapsınlar. Bütün dünya bilsin. Biz böyle bir Tamur halkını en kahraman halkını, en çok kureşken halkını bu Kırım için böyle algı ne şu kaldıralı? Canımız ağır. Ya sizce Zelenskiy bunu yapmağa hazır mı? Bilmeyim, muhtariyetini bizge vermeye hazır mı? Biz yeterli kadar mı onların tızdık münasebetlerini? Ya biz ona bildirmek gerekmizdi. Biz onun yanına barıp göstermek gerekmizdi. Eğer biz taktik olarak beklesek, tek kritika yapsak onu, tek bir şey yapsak ne olacak? Bir şey olmayacak. Biz toplaşıp özümüzün fikrimizi, isteğimizi halkının, Kırım'daki halkın isteğini bildirmek gerekmizdi. Ya 9 Avgust günü Rifat Ağa Çubarov ve Mustafa Ağa Cemilov ona ayttılar bu muhtariyet meselesini ve hatta kanun leyhaları ile bir paketini verdiler. Yani o bile haberi var. Demek okugan mı, okumagan mı ben de bunu bilmeyeyim, onun işi. İşte buna bir cevabını bekleysiniz mi? Evet, umut etemiz sonunda okup bakarlar ama az bir şey biz böyle hareketler yapsak anda bazı olmayacak deputatlar var. Yani Zerkal gibi soyları, anlamagan soyları, bizge mesela medeni avtonomi gerek deyip saygan soyları görsünler. Halk ne istiyor? İsteğimiz ne? Bu mesele etrafında da şunu kaydetmeye isterdim. Geçenlere Kazakistan prezidenti Kırım'da olup geçkenlerini biz aneksiya dep adlandırmayımız dep aytı. Keliniz onu dinleyik. Правительство Казахстана было напугано событиями в Украине, я имею в виду аннексией Крыма и войны на востоке страны? Ну, во-первых, мы не называем то, что произошло в Крыму, аннексией. Мы считаем, что то, что произошло, то произошло. Аннексия – это слишком тяжелое слово применительно к Крыму. Ukrayna Dış İşleri Nazirligi elbette ki Kazakistan prezidentinin bu sözlerine özünün narazılığını bildirdi. Keliniz аңда ne aytılgan dinleyik. Глибоко стурбовані повідомленнями ЗМІ про висловлювання президента Республіки Казахстан Касим-Жомарта Токаєва щодо заперечення анексії українського Криму Росією. Слова президента Республіки Казахстан не тільки суперечать вище наведеним засадам українсько-казахстанських стосунків, а й міжнародно визнаній позиції, зафіксованій у резолюції Генасамблеї ООН. Казахстанській стороні будуть зроблені відповідні демарші. Bu yeterli kadar reaksiya mı işte Kazakistan prezidentinin sözlerin aytkanını ya da yok? Sizce yeterli değil. Bunlar resmi bir notalar vermek gerekir. Böyle çırıp aytmak gerekir. Bütün dünya eşitsin, anlarsın. Prezident çıkıp aytmak gerek. Bunlar böyle şeyleri toktatmak gerek.